Sabahlar hayır, Октябрьнің 20-сы эфирде заман, студияда сізлер үшін Эльвина Сидгулаева чалыша. Yayınımız начали хабернен башлаймыз. Бүгін сабah saat ülkelerde Rostov'dan işgal edilgen Kırımға қайтқан машинаны ДПС хадимлері тоқтатқан. Анда үш Кырым татары бар екен, олар тінеуін Ялталы группа денілген ішінің фигурантлары бойынша кечірілген махкеме отырышындан қайта екен. Facebook сәйфетсінде Кырым бірдемлігі берген малюматқа көрия микроавтобустан Сар Османов, Али Керимов ве Амет Сулейманов болынайды. Олардан мечбүрін пармақ ізлерін алмаға сонра есе анкета толдырмаға талап еткенлер. Кырым татарларын қаршылық білдірген соң оларның весиқаларını чекіп алғанлар. На наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице, закрылся снутри. И на вопросы не отвечал. Эмир Усин Куку, Муслим Алиев ве Инвер Бекиров бүгін махкемеде кечірілечек мұнақашада чықыш yapacaklar. Махкеме отырышы Ростов шерінде olacak. Ялталы группа денелген ішінің дегер фигурантлары тінеуін чықышта болындылар. Русия хакимияты оларына епсілеріні терроризмде қабатлай. Тінеуін махкеме отырышы ба керген вазиетті кечті. Мұнақаша девамында адвокатлар дабын кере. Махкеме кеті шаты сачма олғанына қайдеттілер. Олар кенеде соғда шатлар ялан айтып, экспертлердің нәтижелеріне бір келмегенini білдірділер. Адвокатлары Қырымда терроризм ве террористлер олмағанını білдірмеге тырыштылар. Қабатлав қарары есе тамамеле уйдурма ве ишғалжи прокурорларының хаялыдыр. На сегодняшний день Аллах испытывает наш народ, и, по моему мнению, достаточно достойно проходим все испытания. Поэтому желаю всем красивого терпения, богобоязненности, стойкости, крепкого здоровья, дабы мы в очередной раз достойно прошли все эти испытания. Несмотря на те сроки, которые запросил прокурор, они не теряют чувство юмора. А в целом ребята, конечно же, очень обрадовались, что на их заседание, на их процесс приехало очень много людей. Чохсаулунс Джемат. Всех поблагодарили они. Ну и, конечно же, ребята держатся, ребята готовы доказывать свою невиновность. Бүгін өлегеже адвокатлар мұнақашаны екілмеге тыршачақлар, яғанесе қанунсыз қабатланғанлар махкеме отырышуында сонки сөзінен чықышта болыначақлар. Сонра есе қадылар Меслерлашув одасына чықып, ұғым чықарачақлар. Шуны қатырлатмақ істеймки, ишачелерінің прокуроры қанунсыз қабатланған 6 инсанға умуми есаптен тахминен 100 жылны тешкіл еткен апиз жазасы берілгенні талап еті. Қырымдаки Жғалжы юқары махкемесінде Мини Абдулганиева Киев район махкемесі чықарған қарарына ләғуй тірмеге тырышачақ. Шуны қатырлатам ки Тайвел қадынға оғлыне көрішмеге имкан берілмеді. Ескендер Абдулганиевны Жғалжы телекесіді қадымлері кешкен сене февраль айында қанунсыз тұтты. Март айындан башлап қадын баласынен көрішмеге тырыша, ама файдасыз. Жғалжы қадылар әр вақыт мұражатыны риет етелер. Олар чешет себеплер уйдуралар, Жғалжылерінің әнхамларына көре, бала анасынен лаф еткенде дәрсін мұйым малюматыны беречек емаш. Бұл есе Жғалжылерінің тақатына кедерете білечекті. Руслан Месутов, Ленур Халилов, Руслан Агаев ве Эльдар Кантемиров Ижғаджи юқары махкемесінде үкімні ләғуй түрмеге тырышачақлар. Хатарлатам ки Қырым татарларға низбектен кешкен сене үкім чықарылды. Олар да башалар кібі Русияде ясақланған Хизбут Тахрир тәшкілятына алақасы олғанында қабатлана. Сентябрның сонларында Ижғаджилер оларны психиатрик, яғни рухиет хастаханесіне йолап, экспертизаны бекледілер. Адвокатлар бұны қанунсыз қабатланғанларға низбеттен япылған басқы деп қайдетілер. Сербеслек үшін Корея шалы барған ве бойсун маған үшін Олег Сенцов Ukrainian ID Awards мүкафатына наил олды. Сабыр сәси майбулс ве украиналы режиссерға мүкафат та кешкен сене июнын едісінде
берілген еді, ama оны тек bu күнлері алып oldu. Tantanalı tedbirde bizim muhbirimiz de katnaştılar. Onu Rusiya hapishanelerinde kanunsuz tutulgan vaqtda butun dünyada Oleg Sentsovga mükafatlar beriledi. 2018 senesi iyunun 7'sinde boysunmagan siyasi mahbusun adı Kanevdeki Tarasov dağında yanğaradı. O vaqt o Ukrainian ID Award mükafatının birinci laureatı olarak ilan etildi. Güler yüzlü ve azatlıkta o mükafatını tek bugün ala. Маю честь вручити цей Оскар вам. Ukrainian ID Awards mükafatının teşkilatçıları şakalaşıp Ukrayna'nın kanı Oscar'ı dep adlandıralar. Ama birinci laureatının çıkış sözü bambaşka. İlham bergenlerge minedarlıq sözleri aytacak yerine o Kreml esirliğinden çıkarganlarga minedarlıq sözleri ayta. Hem de en asası Rusiya hapishanelerinde hala da insanlar kanusu tutulganını kaydetti. Спасибо за то, что вы боролись за меня и смогли вытащить. Спасибо за то, что помогли освободиться другим пленом. И, пожалуйста, не забывайте про остальных, кто остался еще в тюрьме, большинство из которых крымские татары. 227. Тюрьма Донбасса, это тоже как минимум, может быть больше. Путин освободил самых медийных, самых известных, чтобы на него перестал давить. Вот я хочу, чтобы он меня продолжили давить все вместе, что пока он не отдаст всех. Ukrainian ID Awards mükafatının laureatlara insaniyetlik, serbestlik ve gражданлық menligi için güreşkenleri olabilir, deyip kaydetti teşkilatçıları. Galiplerinin profesyonel jürileri salap ala. Onların arasında çeşit memleketlerden kelgen hukuk himayeciler, cemaat faalleri kiriyor. İnternet vasıtasıyla adi insanlarga da salamağa imkan veriliyor. 2018 senesi Oleg Sentsov galip çıksın deyip herkes kol tuttu. Коли обговорювався перший кандидат, перший номінант і лауреат на премію, то в жодного з опитаних нами членів журі не було сумніву, що першим лауреатом має стати саме Олег Сенцов. Його обличчя протягом цих складних буремних 5 років асоціювалося якраз такими найвищими цінностями. Він зумів в тих нелюдських умовах зберегти гідність, свою відданість і вірність власній країні. Tedbirge kelgenlerinin erkesinden Oleg Sentsov ile en kıymetli şeyler hakkında laf etmege imkan oldu. Tahminen bir saat devamında sabık siyasi mahbus insanlarla sübetleşti. Sübet esnasında kabarcılıkka karşı kureş, ana vatan Kırım, onun hayradan Ukrayna'ya kaytırılması ve elbette ki Rusya hapishanelerinde kanunsuz tutulganlarla bağlı mevzular hakkında söz yükseltildi. С правозащитниками другими, когда мы ездим куда-то на поддержку, вот они тоже поддерживают мнение, что давайте вот выберем кого-то, кого мы будем раскручивать. Подождите, а почему вот этого будем, а этого не будем? Почему это лучше, этого хуже, того, что мамы нету? Bu sene Ukrainian ID Awards mükafatının laureatı olarak cemaat faali Katerina Gandzuk belgelendi. Lakin ölümünden son. Kadın cinayetçilerinin kollarından öldü. O yaşayan Khersondaki evi yanında cinayetçiler onun üstüne ekşilikini töken edi. Neticede Katerina Gandzuk hastahanede vefat etti. Nadia Mikhailova, Pavlo Alinik, Zaman, ATR. Normal formatı çerçevesinde keçici kuruşu farfesinde Rusya Ukrayna'nı zayıflaştırmağa tırışı. Bölük fikrini Prime Mujdabayev programmasında Avrupa ve Evrointegrasiya işleri boyunca Ukrayna baş nazirinin mavini Dmitro Kuleba bildirdi. Ukrayna cebesindeki Rusya askerleri ateş açmağa devam edeler. Bunun beraber Zalatoy ve Petrovskoy köylerinde askerlerinin çetleştirecek yerlerinde de düşmanın silahı tınmay. Ve buna gelecek summit tarifesinde Rusya hükümeti mahsus yapa. Bolaya tahminlerine Kuleba bildirdi. Onun fikrine göre tecavüzcü memleket ileride de Ukrayna'da meydana kaos getirmeye tırışacak. Eğer de buna yapıp olsa demek Kreml şartlarına binaen Donetsk ve Lugansk vilayetleri işgal altında olacaklar. Несомненно, та возня, которую мы видим вокруг нормандского формата,
со стороны России, это попытка ослабить Украину, создать еще больше проблем президенту Зеленскому перед тем, как они соберутся в нормандском формате. Я вижу ситуацию изнутри, и я уверен в решимости президента защитить территориальную целостность нашего государства. Шымдылық бұл хаберлерінен таныш әтмеге етіштіреміз бір сәттен сон месекдешім Рене Ситумерова. Украин тілінде сізлеріне яны хаберлерінен таныш әтер бештіғыдан сон. Яйнымызны Ситумеров девам етечек. Бізілі олыңыз. Nasıl bir kunlarga qaldık qardaşlar. Bu uzun yollarda taldık qardaşlar. Aman bitip yandık qardaşlar. Ko'zimiz o'g'inde sabiylar o'li. Dünya bizga baqib, bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli. Dunyoga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilib keldik. Vatanға ko'z tikib qurbanlar berdik. Bizni kene bo'leler bir shina ile. Dunyo bizga baqib bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli. Qalmadi aramizda birlik kengashi. Shuning uchun qizdirmay vatan kuneshi. Shuning uchun yurishmi ey xalqim ishim. Shuning uchun bag'ringni xanjarlar tili. Dunyo bizga baqib bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli. Hepimiz xabardik mingen qamirday, qarishib qalmayıq bir top çamurday. Kesilib başladık qurgan tamirday. Yaşaymiz bularni bile. Dünya bizga baqib bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli. Bizni kene birevler oynatmaq istey. Kene damsiz bir sho'rba qaynatmaq istey. Kenardan qo'shlanib bir baqmaq istey. Bar, oyna ko'z yashingni sile. Dunyo bizga baqib, bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli. Sanki dushman oldik bir-birimizga. Hurmat yo'q ne o'lim etrimizga. Ne oldu qardaşlar? Ne oldu bizga? Kene dersin bir belalar bastırıp kele. Dünya bizga baqib bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli. Allah'dan berilgen güzel bu toprak, ko'zlerimiz gibi korlangan çoqraq, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizga baqib bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli. Ey felek, işine akıllar yetmey, Tatarның başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kelle. Demesinler, dünya bizga baqib bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kuli.
Селям алейкум, доброе утро. Информационное утро на телеканале АТР начинается. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров. И как поступила информация из Крыма, буквально сегодня рано утром в 3 часа утра на подъезде к Керченскому мосту были задержаны 3 крымских татарина, которые возвращались с судебного процесса из города Ростов-на-Дону, где сейчас на данный момент проходят судебные процессы над 6 крымскими татарами. И наши соотечественники, которые принимали участие в качестве слушателей на данном судебном заседании, были сегодня утром задержаны. Давайте послушаем, что говорят задержанные. На наш вопрос майор, который забрал у нас документы, он так сказал. То есть на наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице, закрылся снутри. И на вопросы не отвечал. То есть протокол не составляется задержания, и документы не возвращаются. Поэтому уже больше 3 часов ждем. Ну вот мы услышали, что говорят наши соотечественники. Их, в принципе, никуда не поместили, но забрали документы. И вот уже более 4 часов они ожидают, что с ними будет. Пока об этом ничего, подробностей, каких-то известий нет. И мы попросили прокомментировать данное происшествие адвоката Лилию Геймиджи. Селям алейкум, Лиля Ханум, вы нас слышите? Алейкум селям, да, слышу. Лиля Ханум, скажите, пожалуйста, вот по имеющейся на данный момент информации, на подъезде к Крыму перед Керченским мостом задержаны 3 крымских татара, и они сейчас находятся вот непонятно где. Есть ли какая-то информация у вас? Расскажите подробности, если они имеются. Да, 3 крымских татар из Бахчисарайского района, которые ехали в автобусе с остальными нашими соотечественниками из города Ростова-на-Дону в 3 часа, были задержаны для проверки документов. Они предоставили свои паспорта и в течение 1,5 часов ожидали, пока проверят их. Но уже через 1,5 часа сотрудники ДПС предложили им заполнить анкеты по профилактике преступлений. И так как один из них получал мою консультацию ранее, он позвонил мне для того, чтобы получить юридическую консультацию. Объяснив, что это за документы, я сказала, что они имеют полное право отказаться от заполнения этих анкет. В этих анкетах сотрудники ДПС спрашивали все, вплоть до того, собственником какого автомобиля они являются, какая собственность имеется. Ну, практически полные данные на этих 3 наших соотечественников. После этого они отказались. Я предложила им обратиться к сотрудникам полиции, либо вернуть документы, либо составить протокол задержания. Сотрудники полиции отказались составлять протокол задержания. Через определенное время они предложили сделать дактилоскопию, то есть откатать пальцы, как говорят в простонародье. Наши соотечественники отказались и от этой процедуры. После этого их пытались вывести, так сообщили им сотрудники полиции, в Симрукский отдел дознания, при этом не составляя никаких документов. После моей консультации от этой поездки без составления протокола задержания, протокола доставления, 3 наших соотечественников отказались ехать в Симрукский отдел дознания. И после этого сотрудники полиции закрылись у себя в помещении, не возвращают документы бахчисарайским ребятам и не сообщают им о своих дальнейших действиях. То есть сейчас продолжают оставаться уже более 5 часов ребята на посту ДПС, пытаются вернуть свои документы. Это не что иное, как должностной беспредел, это полное нарушение норм действующего законодательства. Горячая линия МВД не работает, ребята пытались дозвониться туда, родственники пытаются сейчас дозвониться на 102 и из Крыма решить этот вопрос. Хочу отметить, что одного из условно задержанных, потому что это по сути не является задержанием,
проблемы с сердцем, и он буквально только недавно прошел курс лечения. Я боюсь, что это отразится на его физическом состоянии. Мы продолжаем наблюдать за ситуацией, консультировать ребят, и в случае необходимости адвокаты выйдут и окажут профессиональную помощь. Лилия Ханымовна, скажите, пожалуйста, насколько известно, это уже не первое задержание наших соотечественников, которые возвращались из так называемых судебных процессов из города Ростов-на-Дону. С чем это все вот вы лично связываете? Безусловно, это уже не первое задержание. Такие задержания тематически я рассматриваю это как элемент давления на тех, кто едет на судебные процессы с целью показать поддержку незаконно преследуемым гражданам, крымским татарам, нашим соотечественникам. И таким образом пытаются снизить количество слушателей и сделать процессы как можно менее гласными и публичными. А чем вот мешают наши соотечественники государству, когда вот присутствуют просто на судах в Ростове? Но тогда становятся публичными такие факты, как из материалов дела пропадают определенные документы, как было вот как раз-таки по Ялтинскому процессу. Показания секретных свидетелей становятся достоянием общественности, что это не просто показания, что это обычная подтасовка фактов. И эти дела становятся, скажем, публичными, известными широкой массе, и понимание у людей, что преследование происходит только лишь за инакомыслие и по какому-то определенному признаку, становится очевидным для всех и вызывает возмущение и желание бороться против подобного произвола. Большое спасибо, Лилия Ханымовна. Мы будем внимательно следить за дальнейшим развитием данного инцидента. Напомню, на прямой связи с нами была адвокат Лилия Гемиджи. И хочу также опять напомнить, что сегодня на подъезде к Керченскому мосту были задержаны наши 3 соотечественника сотрудниками полиции. На данный момент уже более 4 часов. У них изъяли документы, и они вот в таком подвешенном состоянии находятся. Мы же продолжаем наш эфир, и как уже отмечал ранее, всю эту неделю будут проходить судебные процессы по так называемой Ялтинской шестерке. Это 6 наших соотечественников, которых лживо пытаются обвинить в терроризме, обвинить в том, что якобы они хотели сместить государственный строй Российской Федерации. И гость нашей студии, правозащитник, исполнительный директор Украинской Хельсинской группы по правам человека Александр Павличенко. Доброе утро, Александр. Доброе утро. И первое, конечно, хотел бы начать с обсуждения данной темы. Но вот текущая новость: на подъезде к Крыму были задержаны 3 крымских татар. Это люди, которые присутствовали на судебном процессе по этому ялтинскому делу. Вот на обратном пути их задержали. Это уже не первый случай. Как вы считаете, с чем это все связано? Ну, это очень явные признаки того, что Россия пытается всячески оградить информацию о том, как происходит процесс. Ну и, собственно, вот эта репрессивная машина продолжает действовать, и это результат вот такого давления с тем, чтобы вынудить отказаться от такой поддержки прежде всего. И здесь вполне очевидные угрозы и тому, что адвокаты, которые защищают тех же крымских татар, могут оказаться под таким давлением и ударом. И все, кто поддерживает их, получают такой сигнал, что это, собственно говоря, небезопасно. Но, собственно, это было видно и 2 года назад, и во время событий, которые происходили этой весной. Россия наращивает обороты, имея определенные развязанные руки и безнаказанность за такую свою позицию и действия. И в этом есть, собственно, и проблема, что крымские татары являются такой целью, мишенью. Собственно, они являются центром сопротивления в Крыму, который не признает оккупацию Крыма Российской Федерацией, и они проживают на территории Крыма.
И вот эти все попытки полностью подавить, ну, закатать в асфальт, скажем так, любое сопротивление, они как бы выливаются и в такие действия. Александр, вот переходя непосредственно к этому ялтинскому делу, то есть фигуранты этого дела были задержаны зимой и весной 2016 года, сейчас уже осень 2019, то есть более 3,5 лет идет следствие, почти 4 года, да. Как вы думаете, с чем это связано? Это, вот, на мой взгляд, кажется, из всех дел, которые сейчас существуют, самое длительное по процессу. Чем это может быть обусловлено? Ну, я думаю, что об этом должны были сказать и защитники, и вполне очевидно, что собрать доказательную базу, даже если бы, скажем, исходить из гипотетического какого-то допущения, что они могут быть опасными для России и, собственно говоря, они совершали какое-то преступление, то вот этот вот почти 4-летний срок судебного разбирательства указывает на то, что здесь был просто важен процесс, то есть важно демонстрировать этот процесс, и для России это, опять-таки, не является каким-то, скажем так, серьезной угрозой, которую они хотят преодолеть. Я понимаю, если есть, скажем, у Израиля опасность, что будут подрывать там или осуществлять террористические акты представители какой-то другой, скажем так, стороны, да, и они предпринимают какие-то методы и средства защиты, в том числе и судебной защиты. В данной ситуации мы имеем место просто с элементом гибридной войны. И поэтому для России, наверное, важен сам факт, что происходит вот этот вот процесс, и показывать, регулярно обращая внимание на то, что вот это есть, и идет борьба с, они не называют это, с инакомыслием, а это фактически борьба с инакомыслием. Это борьба за иную позицию и борьба за иные взгляды на ситуацию. Для них, для России, это еще один инструмент, еще один метод для того, чтобы показать, как они будут расправляться с теми, кто не принимает их позицию, с теми, кто противостоит их позиции. И, собственно говоря, если смотреть с точки зрения вот чисто юридической, оснований, фактов для того, чтобы признавать вот такую серьезность обвинений, там нет. И я думаю, что сегодня об этом говорили, об этом уже много было сказано, что экспертизы, которые там осуществляются в этом деле, они как бы фальшивые, и те, кто их делает, они не совсем компетентны, мягко говоря, в тех вопросах, в которых они выступают экспертами. И оснований вообще для привлечения к уголовной ответственности по таким тяжелым статьям, как терроризм, совершенно нет. И, собственно, привязка к терминологии, скажем так, или к отнесению к какой-то группе, ну, Хизбут Тахрир, как организация, которая в России считается экстремистской, которая признана такой, что она может осуществлять террористическую деятельность, и попытка под это подвести дело крымских татар, это, собственно говоря, манипулятивный инструмент. Это то, чем занимался Советский Союз на протяжении там почти 70 лет, когда привешивался ярлык, были ли это троцкисты, бухаринцы, были ли это какие-то немецкие шпионы или еще кто-то, и за это наступала расплата незаслуженная, но вместе с тем это было одновременно и отвлечение внимания, и своеобразный такой поиск врага, на котором было выместить какую-то ненависть, и вместе с тем это был инструмент давления, инструмент пресса, что мы имеем сегодня и в России. Вот сейчас на прямой связи с нами жена одного из фигурантов ялтинского дела, жена Эмира Усейна Куку, Мерьем Куку. Селям алейкум. Мерьем, вы нас слышите?
Алейкум салям. Да, слышу. Сабалар хайр олсын. Мирьям, вот мы сейчас в студии обсуждаем Ялтинский процесс. У нас гость студии правозащитник Александр Павличенко. Расскажите, пожалуйста, вот, как стало известно, на прошлой неделе прокурор запросил, скажем, такие рекордные, чудовищные цифры по лишению свободы вашим супругам от 13,5 до 20,5 лет. Как вы думаете, с чем это связано? В принципе, с самого начала все эти процессы, и не только по Ялтинской группе, на мое субъективное мнение, все эти процессы очень показательные. И это как сигнал для всего народа, я так думаю, чтобы вот такой может быть расплата для каждого, кто посмеет на какое-либо инакомыслие, на отстаивание своих прав. Вот, наверное, так. В принципе, никакой логики здесь нет, как бы мы ни старались ее искать. Да, и прокурор, кстати, на протяжении всего процесса судебного очень уважительно всегда так подчеркивал, что он с глубоким уважением относится к подсудимым, но в конце его глубокое уважение оказалось вот в таких вот цифрах. Мирьям, скажите, пожалуйста, насколько мне известно, вы сейчас находитесь в Ростове-на-Дону. Удалось ли вам повидаться с вашими мужьями, лично вам, с вашим мужем? Каково их состояние, что они говорят? Виделись мы на суде, да, вчера был, сегодня суд ожидается и завтра. Выглядят они хорошо, так же, как и на протяжении всех этих 3,5 лет. И знаете, такой момент был, когда мы зашли, вот первые это жены заходят, они, конечно же, озаряются, прям вот этот весь аквариум, весь этот зал судебный, вот, просто озаряется их улыбками и горящими глазами. Но когда вслед за нами начали заходить все соотечественники, которые приехали поддержать, и вот этот полный зал, это самый большой зал в Ростовском суде, вот он был полон максимально, и радости просто не было предела нашим мужьям, братьям. Это просто очень подбадривает их и вселяет, знаете, такую вот надежду, что вот мы все единое целое, и все-таки нет никакого преступления. Оно и в принципе нет, но это очень важно им знать, что они не одни и что за ними весь народ. Чох сау, Мирьям, за включение. Мы внимательно следим за развитием данного дела. Очень надеемся, что ложь, как говорится, исчезнет, а истина восторжествует. Напомню, с нами на прямой связи была жена политзаключенного Эмира Усейна Куку, Мирьям Куку. И Александр, продолжая наш разговор, вот все правозащитники отмечают, что во всех этих делах, так называемых по терроризму, очень много нарушений и очень много нестыковок. Вы, как правозащитник, лично на какие нарушения обратили внимание? Но вполне очевидно, что здесь нет состава преступления даже. Это сразу видно и очевидно. И, собственно говоря, вопрос доверия к российской системе правосудия здесь не стоит, потому что это явно заказное дело, в котором присутствует притягивание фактов, которых нет вообще, нет состава преступления вот в этом конкретном деле. И фактически идет фальсификация при помощи тех же экспертиз, при помощи тех привлеченных экспертов, которые отбираются с уже определенной квалификацией, скажем так, которая не соответствует действительности. И самое основное — это то, что происходит своя внутренняя интерпретация фактов и действительности, которая не соответствует реальности. То есть то, что происходило, еще раз проведу аналогию, в Советском Союзе, когда на черное можно было сказать белым, и наоборот на белое черное для того, чтобы получить соответствующие решения. По фактам мы все-таки имеем видимость настоящего судебного процесса с допуском адвокатов, с участием всех сторон в обсуждении. Но реально вот это вот самое первое, что было положено в основу
обвинение, оно, собственно, не поддается настоящей юридической квалификации. И я бы сказал, что даже то, что никто из них не имеет никакого уголовного прошлого в связи с какими-либо террористическими группами или террористической деятельностью, ну, даже это является таким ярким фактом, что дело просто сшито для того, чтобы создать, если нет такой группы или такой организации, ее нужно создать. То есть вот это просто как бы набор был участников, который должен был быть собран для того, чтобы создать, более или менее случайно, как я вижу, для того, чтобы создать такую картинку. Я смотрел материалы уголовного дела и анализ этих материалов адвокатам, где указывается на многочисленные нарушения. Это и так называемые скрытые свидетели, которые выступают под различными или псевдонимами, или они вообще как бы не показаны в суде для того, чтобы, ну, как считается, обезопасить их. А на самом деле доказывается, что эти свидетели, личности которых можно даже гипотетически предположить или установить, они не были в тех местах, или они не могли видеть, или они представляют информацию в искривленном виде, даже указывая на, с указанием на конкретные материалы, там, когда указывается, скажем, он описывает мечеть и указывает, что она двухэтажная, вместе с тем говорится, что эта мечеть одноэтажная. То есть он даже как бы не знает места и объективных обстоятельств, где могло даже происходить какое-то действие. То есть это все даже по мелочам показывает, что нет, скажем так, реального состава преступления, который нужно было бы расследовать, и нет преступников. То есть вот как раз вы отмечали, что цель главная притянуть за уши, в принципе, людей. Вот давайте проанализируем. Буквально 6 человек. Эмир Усейн Куку занимался правозащитной деятельностью, то, что как бы России как раз таки не приветствуется. Муслим Алиев был активистом, был председателем религиозной общины, то есть какая-то, скажем, крымские татары прислушивались к нему. Взять 2 молодых парней, Рифат Алимов, Арсен Джепаров. Это 2 человека, которых хотели ФСБшники сделать свидетелями по уже набранным 4. Они отказались, в результате пошли... в соучастников. Да, то есть по сути мы видим, что все фигуранты по сути этого дела это либо неугодные оккупационным властям, либо те, кто отказались банально сотрудничать с этими силовиками. И поэтому это вполне очевидное основание политического преследования. То есть здесь есть налицо ситуация, когда лиц преследуют за их деятельность, за их убеждения, которые состоят в том, что они не принимают оккупацию Крыма. И для того, чтобы... Это репрессии, которые происходили в Советском Союзе, в России сейчас происходят. Для того, чтобы подавить сопротивление, используется вот эта уголовная машина под надуманным обвинением. И вот вы уже отметили несколько раз про Россию, про Советский Союз. И вот хотелось бы как раз вспомнить то, что было в Советском Союзе, провести такую аналогию. Вот сейчас в России очень такое, мы знаем, законодательство антитеррористическое, антиэкстремистское, и очень удобно пользуются статьями 205 терроризм. В советское время была 58-я статья контрреволюционная деятельность, кажется, если я правильно ее помню. То есть очень схожие вот 2 статьи. То есть тогда в советское время по этой статье 58-й было репрессировано более 2 миллионов человек, из них 320 тысяч были приговорены к высшей мере, то есть были расстреляны. Сейчас есть удобная 205-я статья. Вы как правозащитник, в каком процессе во время вот современной истории России произошел этот надлом? Вроде же не было, потом опять резко вернулись к совку. Давайте вспомним, как Путин приходил к власти. Когда были взрывы в разных городах под текстом, что это чеченские террористы подрывают, или другие террористы, чеченские назывались в частности, подрывают мирные города России. И когда было установлено даже, что
это, собственно, была спецоперация ФСБ по подрыву своих же граждан в Рязани, это раскрыли. например, да. И не расследованы окончательно взрывы в Москве в том же самом, да. И это послужило таким толчком, как бы катализатором для того, чтобы волна возмущения и народный гнев был перенаправлен на террористов, которые должны были существовать. И когда мы смотрим на любую из этих антитеррористических операций, которые происходили в России в эти времена, это и Норд-Ост, это и Беслан, это и захват Буденновска. Во всех этих операциях есть очень большой элемент постановки. Я перебью вас, Да. Александр, мы продолжим. Сейчас на прямой связи с нами адвокат Эдем Семедляев. Он защищает в данном деле Рифата Алимова. Ассаляму алейкум. Эдем, вы нас слышите? Да, алейкум салям. Дембей, расскажите, пожалуйста, на какой стадии находится рассмотрение данного дела? То есть всю эту неделю, насколько нам известно, будут проходить судебные процессы, и вроде бы скоро уже не за горами и должен быть приговор. Да, на вчерашнем судебном процессе все адвокаты довыступали со своими прениями. Они полностью прошлись по всему уголовному делу, показали все недостатки, все ошибки, все нарушения законодательства. После этого успели выступить еще два фигуранта данного дела. Это мой подзащитный Алимов Рифат и Сирук Вадим. А, собственно говоря, на что обратили бы вы внимание вот в данном процессе вы как адвокат? Какие самые основные нарушения зафиксировали вы? Ну, все эти дела базируются на вот таких вот столбах. Это как экспертизы, это скрытый свидетель и это протоколы следственных действий. И во всех этих столбах имеются огромные нарушения. И адвокаты, когда зачитывали свои прения, минимум на 17 листах, они полностью по полочкам разложили все нарушения, которые имеются в этом деле. Это и когда следователь по телефону разъясняет экспертам их права и обязанности. Это когда скрытые свидетели засекречивают свою внешность, голос и все остальное только из-за того, что они предполагают, что им может кто-то угрожать. Нету реальных действий. Это следственные протоколы, которые составляются или подписываются с понятыми, которые вообще не участвовали в этих следственных действиях. Или даже вообще подписи стоят непонятно чьи, когда понятой, который якобы участвовал в следственных действиях, который указан в этих протоколах, он отказывается и говорит, что нет, к сожалению, это не мои подписи. И когда в протоколе написано, что он практически там 2 месяца приходил и чуть ли не каждый день как на работу участвовал в следственных действиях, он говорит, нет, я пару раз пришел, появился в ФСБ, потому что меня знакомый сотрудник ФСБ попросил. И все. Вот это вот если быстро так. А так, конечно же, огромное количество нарушений, о которых мы говорили на этом процессе. И коротенький вопрос последний. Чего стоит ожидать? Вот прокурор запросил огромные такие сроки, до 20,5 лет. Будет ли это пересмотрено, либо, скорее всего, судебное решение удовлетворит вот запрос прокурора? Ну, из практики не намного отличаются сроки от тех, которые просит прокурор. Мы понимаем, что это все делается не за реальные какие-то преступления, нету реальных каких-то террористических актов, каких-то угроз, даже подготовки нету к этому. Мы понимаем, что это все происходит из-за того, что крымские татары не согласились с тем положением, в котором очутился Крым. Крымские татары — это неудобные люди в Крыму. Вот это просто из-за того, что
люди думают как-то по-другому. Чох Саволом, спасибо большое. На связи с нами был адвокат Демси Медляев. И продолжим то, что мы начали уже обсуждать, с чего произошел перелом в России, когда вот начала закручиваться вот эта репрессивная пружина. Собственно говоря, были такие с элементами постановочных действий вот эти террористические акты, когда даже рука ФСБ присутствовала в этих взрывах, и, собственно говоря, это было таким мотивом для того, чтобы отвлечь внимание и позволить вот этой системе России как бы использовать репрессивную машину, направленную на подавление терроризма, для того, чтобы бороться с любым проявлением инакомыслия и сопротивления. Ну и, собственно говоря, на этой волне Путин начал набирать популярность, такая хайповая популярность, собственно говоря. Помните его вот фраза там «мочить в туалете террористов». То есть это вот как бы такой народный популизм, который срабатывает на этом уровне. Он сработал. И вот этот процесс привел к тому, что Россия превратилась из государства, которое было на пути демократического развития где-то до 97-98 года, сделала резкий крен и поворот обратно назад в Советский Союз. То есть это такая своя форма вот того государственного устройства, автократического такого, где, собственно, такие диктаторские функции выполняет правоохранительная система. И, собственно, Крым попал под этот каток, под эту российскую машину, которая сейчас пытается, скажем так, ассимилировать вот эту территорию, захваченную Российской Федерацией, со всей остальной территорией России. Сложно очень оказывать сопротивление, противостоять такой государственной машине, потому что огромные ресурсы, огромное количество людей, и эта машина требует время от времени вот таких вот акций, которые были бы, скажем, оправданием для ее существования. То есть, если не будет в течение 5 или 10 лет никаких террористических актов, никаких организаций, которые будут бороться, они будут изобретены для того, чтобы была показана эффективность этой машины, видимость. И поэтому вопрос, почему так долго длится процесс над крымскими татарами. Это с определенной, наверное, степенью вероятности рассматривается как такой показательный процесс, который показывает на эффективность всей этой системы, которая работает. Там работают десятки тысяч и сотрудников ФСБ, и вся судебная система, которая должна показать свой результат, свою эффективность. И если вдруг окажется, что это была надуманная история, что это люди совершенно честные и не имеют никакого отношения к преступной деятельности, что есть в действительности, собственно говоря, это будет провал всей вот этой вот политики, всей этой системы, чего они допустить не могут. И вот сейчас на прямой связи с нами Зурея Эмирусинова, мать политзаключенного Рустема Эмирусинова. И в воскресенье крымские татары провели молебень, дуа, дабы поддержать фигурантов Ялтинского дела. Селям алейкум, Зурия Тата, вы нас слышите? Да, слышу. Алейкум селям. Зурия Тата, скажите, пожалуйста, в воскресенье прошел такой дуа, молебень, матеря, жены политзаключенных собрались, дабы попросить Всевышнего помощи нашим политзаключенным. Расскажите, как прошло дуа и о чем просили Всевышнего. Да, действительно, мы собрались в Симферополе с матерями, с женами, дабы обратиться к Всевышнему с мольбой о том, чтобы нашим детям было облегчение. Мы точно знаем, что обращаться к правосудию или руководящим работникам нам не стоит, потому что помощь только от Всевышнего. Мы читали аяты из Корана, суры из Корана, и все вместе просили Всевышнего о помощи нашим политзаключенным детям. Мы точно знаем, что наши дети огульно обвинены в терроризме, и поэтому мы
матери со всей серьезностью, с сердцем в душе просили Всевышнего помочь нашим детям о скорейшем возвращении домой с этих решеток. Зурия Тата, вот в последнее время мы знаем, что в Крыму запрещены практически все общественные мероприятия, будь то митинги, даже вот траурный митинг 18 мая запрещен. И вот в последнее время наши соотечественники вот часто проводят такие дуа, такие молебни. Это, по сути, наверное, один из немногих способов вот так собраться и как-то вместе провести время. Какова вообще роль дуа вот в нашем народе? Мы все знаем, что крымско-татарский народ, крымские мусульмане в горе и в радости всегда собираются вместе и сообща вместе коллективно проводят молебни. В этом наша сила, это оружие мусульман. Поэтому мы издавна всегда собирались в тяжелые минуты обратиться к Всевышнему с помощью. Мы не знали этих людей, мы не знали этих мам, но мы объединились. Вот наша трагедия объединила нас, мы в руку помощи. И это мы всегда советуемся, как нам поступить. И мы знаем, что наши дети невиновны. Чох Савалом, Зурия Тата. Напомню, с нами на связи была Зурия Эмирусинова, мать политзаключенного Рустема Эмирусинова. У нас остается буквально 4 минутки, Александр, к сожалению, быстро летит время. Скажите, пожалуйста, вот правозащитные круги, какие планы, стратегии, возможно, есть по защите наших политзаключенных? Вот сейчас выносится решение, и, насколько мне известно, все эти дела готовятся для подачи в ЕСПЧ. Да, обязательно нужно продолжать юридическую защиту на всех уровнях. Это и исчерпание национальных средств защиты на уровне всех судебных инстанций Российской Федерации и обращение в международные институты, прежде всего в Европейский суд по правам человека. Здесь явно есть условия для того, чтобы обращаться в Европейский суд. Вопрос, конечно, невиновности не стоит. Это вопрос времени, когда будет признано, что эти люди пострадали за свою гражданскую позицию, за свое сопротивление оккупации Крыма. И здесь, я думаю, что важна и международная поддержка, в том числе, и важна очень качественная юридическая поддержка, которую оказывают адвокаты сегодня. Ну вот, насколько мне известно, это долгий такой, относительно длительный процесс. Вот по первым уже приговорам, который вступил в силу весной 2017 года, это вот Руслан Зейтулаев и, скажем, первая севастопольская группа. Эти дела, насколько мне известно, тоже уже были поданы. На какой они стадии? Подходит ли вот уже их рассмотрение? Уже 2,5 года прошло. Европейский суд не имеет сроков рассмотрения, и дело в Европейском суде может рассматриваться там в самом быстром варианте, это в течение где-то до года, год. Это исключительно быстрый порядок прохождения. А так дела рассматриваются и 7, и 8, и 10 лет. Это связано с самыми разными условиями. И, к сожалению, скорости ожидать от Европейского суда, особенно в делах, которые имеют политическую окраску, а это дело касается, собственно, военного конфликта между Россией и Украиной, здесь Европейский суд действует всегда очень осторожно, если смотреть на практику применения им норм Европейской конвенции при решении и при рассмотрении дел такого порядка. Потому что они понимают, что решение будет становиться, скажем, прецедентом для всех остальных дел, и это политическая позиция. А мы видим, что сейчас Совет Европы занимает такую достаточно осторожную позицию, возврат парламентской делегации Российской Федерации в состав ПАСЕ с правом голоса, другие уступки России, они указывают на то, что Совет Европы не есть, скажем, тем бастионом, который твердо стоит на защите вот таких ценностей, как права человека, верховенство права, хотя это провозглашено и в уставе, и в других документах Совета Европы. И есть очень большой, скажем так, диапазон девиации, я бы так сказал, уклонение от соблюдения этих стандартов и принципов. К сожалению, это есть, и мы должны это понимать, принимать,
но все равно другого инструмента, кроме как вот европейский суд на европейском уровне нет, и качественная работа должна быть, и вера в то, что мы победим. Спасибо большое. С нами в студии был правозащитник, исполнительный директор Украинской Хельсинской группы по правам человека Александр Павличенко. Первый блок нашего утреннего эфира подошел к концу. Буквально через 5 минут Урения Сейтумерова продолжит программу из Омана, а через 20 минут мы вернемся в эту студию и продолжим наше утреннее вещание. Оставайтесь с АТР. Энфес, Кырым татар кавесы. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda. Sen meni qorchala muqaddas Qirmim, qalbimni parchala muqaddas Qirmim, sesimni parchala muqaddas Qirmim. Sana qul olurum, saq qalsam dunyoda. Yurtuna qul olmaq baxtdır bu dunyoda. Vatanlı baxtsızlar yo'qdir bu dunyoda. Qirm, sen menim uchun taxtsin bu dunyoda. Senin uchun o'larim, saq qalsam dunyoda. Bugünkü yayınımız halkımızın istidatlı oyuncusu O'zi kelishinden o yangi bir çizgi, nefes berdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca balaçıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan.
Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Жовтня, понеділок, 2070-й день окупації Криму, 9 ранку в Україні. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. Майже 2 десятки ворожих обстрілів за добу на Східному фронті. Минулої ночі бойовики знову били по українських опорниках із заборонених Мінськом мінометів. 82-гі міни розривалися неподалік Зайцевого на Донеччині. Окрім того, на тому ж Донецькому напрямку російські найманці поливали вогнем з гранатометів і великокаліберних кулеметів українські позиції в районі Авдіївки, Верхньоторецького і Мар'їнки, а також біля Пещевика, Талаківки і Водяного на Приазов'ї. Росія намагається ослабити Україну перед перемовинами у нормандському форматі. Так вважає віце-прем'єр-міністр України з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Дмитро Кулеба в етері програми «Прайм Муждабаєв» на телеканалі АТР. Саме із майбутнім самітом урядовець пов'язує активізацію бойовиків на Сході, зокрема і зірване через обстріли бойовиків розведення військ у Золотому та Петрівському. Ба більше, прогнозує Кулеба, країна-агресорка обов'язково вдасться до подальших спроб створити в Україні хаос, якщо раптом їй не вдасться вбудувати окуповані території Донеччини та Луганщини на вигідних для себе умовах. Несомненно, та возня, которую мы видим вокруг нормандского формата со стороны России, это попытка ослабить Украину, создать еще больше проблем президенту Зеленскому перед тем, как они соберутся в нормандском формате. Я вижу ситуацию изнутри, и я уверен в решимости президента защитить территориальную целостность нашего государства. Майбутню зустріч нормандської четвірки напередодні обговорювали телефоном президенти Росії та Франції. Принаймні так повідомляє прес-служба Кремля. Французька ж сторона подробиці цих переговорів наразі не розголошує. За повідомленнями з Москви, у розмові з Еммануелем Макроном Владимир Путін говорив про ситуацію в Україні. Зокрема, наполягав, що Київ нібито має реалізувати всі раніше досягнуті домовленості в нормандському форматі та Мінську. Очільник Кремля прямо вказував на розведення сил на 2 узгоджених ділянках лінії зіткнення біля населених пунктів Золоте і Петрівське, а також імплементацію в українське законодавство так званої формули Штайнмаєра. За незламну силу у боротьбі за ідеали свободи Олег Сенцов удостоєний премії Ukrainian ID Awards. Нагороду українському режисерові та колишньому політбранцеві Кремля присудили ще 7 червня 2018-го. Однак отримує він її лише зараз. На урочистостях в Українському домі побувала і наш кореспондент Надія Михайлова. Подробиці далі в сюжеті. Поки його незаконно утримували у російській в'язниці, по всьому світу Олегу Сенцову щедро присуджували нагороди та премії. 7 червня 2018 року ім'я незламного політбранця прозвучало і на Тарасовій горі у Каневі. Тоді його оголосили лауреатом першої премії Ukrainian ID Awards. Отримує її Олег Сенцов лише зараз, усміхнений та вільний. Маю честь вручити цей Оскар вам. Премію Ukrainian ID Awards організатори жартівливо нарекли Канівським Оскаром України. Однак промова її першого лауреата зовсім інша. Замість подяк натхненникам і рідним – слова вдячності за те, що повернули з кремлівського полону. І найголовніше – нагадування про тих, хто і досі там. Спасибо за те, що боролись за мене і змогли витащити. Спасибо за те, що помогли освоїтися другим пленом. И, пожалуйста, не забывайте про остальных, кто остался еще в тюрьме, большинство из которых крымские татары, 227, тюрьма Донбасса, это тоже как минимум, может быть, больше. Путин освободил самых медийных, самых известных, чтобы на него это перестало давить.
Вот, я хочу, чтобы они меня продолжили давить все вместе, что пока он не отдаст всех. Лауреатами премії Ukrainian ID Awards визначають тих, хто є прикладом боротьби за гуманізм, свободу, громадську гідність. Переможця обирає професійне журі, до якого входять посли різних країн, правозахисники, громадські діячі, а також прості українці через інтернет-опитування. Стосовно перемоги Олега Сенцова у 18-му усі були одностайні. Коли обговорювався перший кандидат, перший номінант і лауреат на премію, то в жодного з опитаних нами членів журі не було сумніву, що першим лауреатом має стати саме Олег Сенцов. Його обличчя протягом цих складних буремних 5 років асоціювалося якраз з такими найвищими цінностями. Він зумів в тих нелюдських умовах зберегти гідність, свою відданість і вірність власній країні. Поговорити про цінності з Олегом Сенцовим та подякувати йому за незламність мали можливість усі присутні. Близько години колишній політбранець вів діалог про те, як побороти корупцію, про свою малу батьківщину Крим, його повернення і, звісно, про тих, хто і досі у російських тюрмах. С правозащитниками другими, когда мы ездим кого-то на поддержку, вот они тоже поддерживают мнение, что давайте вот выберем кого-то, кого мы будем раскручивать. Подождите, а почему вот этого будем, а этого не будем? Почему это лучше, этого хуже, того, что мамы нету? Цьогорічним лауреатом премії Ukrainian ID Awards визнали громадську діячку Катерину Гандзюк. Щоправда, посмертно. Жінка загинула від рук кривдників, які, намагаючись завадити її активній громадській позиції, облили її кислотою біля власного будинку у Херсоні. Від отриманих хімічних опіків Катерина Гандзюк померла у лікарні. Надія Михайлова, Павло Олійник, Заман, АТР. Про ліквідацію цілої мережі хакерів, яка шпигувала на користь Росії, повідомляють у Чехії. Про це доповів очільник тамтешньої служби безпеки Міхаель Куделка під час виступу на конференції з безпеки у парламенті. Йдеться про ціле угрупування, яке збирало шпигунську інформацію та планувало завдати по Празі та її союзниках кібернетичний удар. Створили групу ФСБівців, фінансували російським коштом, у тому числі і через посольство країни-агресорки в Чехії. Натомість російські дипломати щосили спростовують такі звинувачення. Сьогодні вночі на автошляху із Ростова в окупований Крим окупаційні правоохоронці затримали автівку, в якій 3 кримських татар їхали з засідання вчорашнього суду проти так званої Ялтинської групи. Як повідомляє у Фейсбуці Кримська Солідарність, 3 пасажирів мікроавтобусу Ансара Османова, Алі Карімова та Амета Сулейманова спочатку змушували пройти примусово дактилоскопію, потім вимагали заповнити анкети. Коли ж отримали рішучу відмову, вилучили документи, які поки що так і не повернули. АТР стежить за цими подіями. Більше повідомлятимемо у наступних випусках «Заман». На наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице, закрылся снутри. И на вопросы не отвечал. Емір Усейн Куку, Муслім Алієв та Інвер Бекіров виступлять сьогодні в ростовському суді під час дебатів. Решта учасників Ялтинської групи про так званий тероризм це вже зробили напередодні. Учора засідання тривало впродовж усього дня і було дуже напруженим. Впродовж дебатів адвокати вкотре наголосили на абсурдності процесу. Підкреслили брехливість свідків, суперечливість та необґрунтованість експертиз. Намагались донести, що в Криму немає ані тероризму, ані терористів. А весь обвинувальний акт – суцільна вигадка та хвора фантазія окупаційних прокурорів. На сегодняшний день Аллах испытывает наш народ, и, по моему мнению, достаточно достойно проходим все испытания. Поэтому желаю всем красивого терпения, богобоязненности, стойкости, крепкого здоровья, дабы мы в очередной раз достойно прошли все эти испытания. Несмотря на те сроки, которые запросил прокурор, они не теряют чувство юмора. А в целом ребята, конечно же, очень обрадовались, что на их заседание, на их процесс приехало очень много людей. Çok sağ olun cemaat. Всех поблагодарили они. Ну и, конечно же, ребята держатся, ребята готовы доказывать свою невиновность.
Сьогодні до обіду адвокати планують завершити з дебатами. Завтра, найімовірніше, учасники процесу виступлять з останнім словом. Потім суд виділиться в нарадчу кімнату для ухвали вироку. Нагадаю, окупаційна прокуратура для всіх 6 незаконно заарештованих ялтинців у сумі вимагає майже 100 років в'язниці. Робота терміналів відновлена. Кількагодинну зупинку литовища спричинила обробка полів хімікатами. Так, у аеропорту Бориспіль пояснили вечірній інцидент, коли раптово почало ставати зле понад 50 відвідувачів терміналу F. А одного зі співробітників авіакомпанії SkyUp навіть вимушені були доправити до лікарні з підозрою на отруєння. Перевірку на перевищення вмісту радіаційних, хімічних та біологічних речовин провели співробітники ДСНС. За результатами замірів виявили наявність у повітрі аміаку. З'ясувалося, навколо литовища обробляли поля речовинами з високим вмістом аміаку. 3 людей загинули в Бразилії. Посеред вулиці на людей та машини впав невеликий літак і загорівся. Пожежею охопило і кілька автомобілів. Трагедія сталася у місті Бело-Орізонті на південному сході країни. Літак зазнав катастрофи одразу після злету з місцевого аеропорту. Відомо, що серед жертв пілот літака, водій однієї із згорілих автівок і випадковий перехожий. Це все, чим встигаю поділитися. Більше вже за годину кримсько-татарської розповість Ельвіна Сейтбулаєва. Вже за кілька хвилин з вами у цій студії Сейтумер Сейтумеров. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. Дякуємо за вашу довіру і гарних вам новин. Энфес. Кырым-татар кавесы. Әр шеге рағмен, бір шеге бақмадан, қыш бітер бір күн, векелер бар, гүрлешір бақчалар, филислер бостан. Әр шеге рағмен, бір шеге бақмадан. Сачылған ұрлықтан гүл чечек ачар.
алынныр берекет азиз топрақтан. Әршеге рахмен, бір шеге бақмадан. Бадем, нар, ләлелер, гүзеллік сачар. Сусленыр, жанланыр, эп яшар ватан. Әршеге рахмен, бір шеге бақмадан. Селям алейкум, здравствуйте. Информационное утро на телеканале АТР продолжается. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров. И во втором блоке мы поговорим о самых важных новостях, происшествиях, которые касаются Крыма и Украины. И гость нашей студии, гость нашего второго блока, политический аналитик Валерий Клочок. Доброе утро, Валерий. Доброе утро и витаю всех. Очень много последние дни происходит событий, связанные с Украиной. И вот первую новость, которую бы хотели с вами обсудить, это то, что МИД Германии против того, чтобы немецкий Бундестаг призвал Голодомор геноцидом украинского народа. Об этом в интервью украинской службе Deutsche Welle заявил депутат правящего Христианско-демократического союза Арнольд Фаац. Так вот, он прокомментировал ход заседания петиционного комитета Бундестага. Там в понедельник рассматривали вопрос о признании Голодомора геноцидом украинского народа. В конце мая петиция с соответствующим призывом к немецкому парламенту набрала необходимый минимум в 50 тысяч голосов для рассмотрения. И вот что рассказал депутат Християнсько-демократичного союзу. МЗС хоче, щоб петицію було відхилено з обґрунтуванням, що поняття геноцид не було визначено до 1951 року. На мою думку, цей аргумент є дуже технократичним. Те ж саме стосується іншого аргументу, що крім українців, жертвами штучного голоду стали люди в Росії та на Кавказі. Цей аргумент, на мою думку, так само більше схожий на відмовку. Це рішення МЗС неправильне ще й тому, що це означає стати на коліна перед Росією. Очевидно, ніхто не хоче створювати нові теми для конфронтації с Россией. Ну, вот такое заявление, как бы вы прокомментировали? Ну, я читав сьогодні вранці цю новину, глибоко не знайомився. Дякувати вам, що ви все це так детально розклали. І абсолютно логічним і зрозумілим є мені, що є сили. Давайте ми без нас будемо зараз в Німеччині, які хочуть зберегти теплі відносини з Росією. Тому що це дійсно дуже чутливе питання, особливо на фоні майбутньої зустрічі в нормандському форматі, що стосується саме України. Бо були телефонні перемовини і Ангели Меркель з Путіним за ініціативи Ангели Меркель, наскільки я знаю, і Еммануеля Макрона, як одного з учасників, також з Путіним. Буквально вчора ця інформація, про що вони говорили, мені мало відомо, звичайно, мабуть, як і всім. Але це є свідченням того, що загострювати відносини з Росією Німеччина не збирається. І це є в парадигмі її взагалі торгово-економічних відносин із цією країною попередні роки. І саме показовими є роки нашої військової агресії проти Росії. Тому, перепрошую, російської агресії проти України. Хоча, да. Так от, тому я лише з цим пов'язую, інших причин просто не бачу. А вот какое-то заявление МИД України должен обов'язково. Реакція має бути обов'язково, однозначно, тут навіть мови не може бути. Це однозначно повинна бути жорстка критика того, що сьогодні. Не визнавати такі речі, це є абсурдом, тому що доведено і це, як на мене, це є очевидний факт. Так, сьогодні він доведений і в судах, і багато країн світу визнали Голодомор в Україні. Це так само, що не визнавати депортацію кримських татар. Розумієте? Це маячня.
Знаєте, я коли такі речі просять мене прокоментувати, я не можу спокійно без емоцій коментувати. Ну, я говорю, очевидні речі заперечувати. Тому що навіть мої родичі потерпали від Голодомору, вони мені особисто розповідали, я можу це переповідати. Це не з книжок це дізнався. Одна справа, коли ти читаєш книжок написаних, а інша справа, коли це життєва історія. Вона торкнулася, наприклад, твоєї сім'ї безпосередньо. Тому це просто, це ненормально. То есть, получается, Германия вообще не признает факт Голодомора, либо это вот связано ситуативно, вот именно вот в данный момент? Я думаю, що, ну, оскільки, по-перше, є офіційний коментар МЗС, який говорить Німеччина, що, мовляв, це не зовсім так, що все-таки питання будуть лобіювати. Течії різні є, і там, так само і у нас, вони розуміють небезпеки тісної співпраці подальшої з Росією, але ж, знову ж таки, наскільки буде достатньо голосів, щоб ухвалити це рішення, я поки що не готовий вам відповісти на це. Питання буде рухатися, його треба піднімати. Я от часто говорю про те, що ми все-таки інколи недостатньо агресивні на міжнародній арені. Ми якось боїмося відстояти своє право на свою історичну правду, відстояти своє право на дійсно абсолютну незалежність, самостійність. Ми робимо дуже обережні заяви інколи, занадто обережні. Бо я в цій частині порівнюю реакцію, що маю з власного досвіду, російських ЗМІ, коли в інтерв'ю одному з видань ми говорили саме про питання вирішення нашої проблеми, російської агресії проти України, війни, припинення війни, саме через інституції Радбезу ООН. Як відомо, там Росія має право вето на будь-які рішення і, звичайно, може будь-що заблокувати. Який шлях виходу? Ну, як правило, коли є якісь правила, які нас не влаштовують, їх треба змінювати. Ну, це ж логічно. Тобто треба змінити правила в самій Організації Об'єднаних Націй. Тим паче, з огляду на її таку інституціональну кризу, це сьогодні можна було б зробити. Я не те, що просував, а повторював ідею, яка ще лунала за часів президентства Порошенка, що треба наполягати в Радбезі ООН позбавити Росію права голосу з питань будь-яких, які стосуються України. От просто прийняти таку... Як заінтересована сторона. Так, звичайно. І як тільки пролунала ця заява, ну абсолютно всі передові видання, інтернет-видання Росії цитували мене. Не те, що там дипломатів, високопосадовці, просто цитували мене і казали, що якийсь ненормальний експерт з України хоче заборонити право голосу Росії. Тобто треба відстоювати агресивно. Подібні заяви лунали від наших представників на Генеральній асамблеї ООН ще й в березні місяці. Також така реакція була. Мені навіть телефонували з російських телеканалів, приїдьте, прокоментуйте в нас. Кажу, ні, не треба. Позиція зрозуміла, хочете, я вам можу там по телефону прокоментувати. Я з вами це обговорювати не хочу і не буду, тому що є чітка наша позиція, вона має бути така. Тому і тут позиція МЗС стосовно цього питання, Володимир, має бути чітка. Це неприпустимо, так не повинно бути. Звичайно, є небезпека сьогодні, часткова, мовляв, напередодні знову ж таки зустрічі, де буде представлена, де буде і Ангела Меркель, але я б ці речі не під'єднував би. Тут можна робити цю заяву і треба робити, але сьогодні, я думаю, протягом дня ми побачимо, бо вона має бути невідкладно зроблена. И вот, как известно, недавно состоялся звонок между президентом Российской Федерации и канцлером Германии Ангелой Меркель. Так вот, президент Франции Эммануэль Макрон также позвонил президенту Российской Федерации Путину. Речь шла о Сирии и об Украине. О дате встречи нормандской четверки не договорились, сообщает пресс-служба Кремля. Під час обміну думками про ситуацію в Україні підкреслена безальтернативність мінського комплексу заходів як основи для вирішення внутрішньоукраїнської кризи. Від Києва потрібна безумовна реалізація всіх домовленостей, досягнутих в нормандському форматі і в контактній групі. Перш за все, це стосується розведення сил і засобів на двох узгоджених ділянках ліній зіткнення у населених пунктів Золоте і Петровське, а також імплементації в українське законодавство формулы Штайнмайера. Продвижения в подготовке встречи в нормандском формате нет. Об этом рассказал помощник президента Российской Федерации Юрий Ушаков. Нас дещо непокоїть ситуація, яка створилась після того, як певну роботу провели політичні радники лідерів нормандського формату між собою. Потім їх домовленості були закріплені рішенням контактної групи в Мінську. Зараз, я б так сказав, особливого просування в контексті підготовки запланованої зустрічі в верхах нормандського формату не спостерігається, хоча бажання провести таку зустріч у всіх сторін є.
Ну, вот, собственно говоря, поговорила Ангела Меркель с президентом РФ Путиным, поговорил Эммануэль Макрон. В целом, как бы подготовка к встрече, видим, что застопорилась. То есть она остановилась, и вроде бы, ну, все как бы на словах говорят, что хотим, да надо бы увидеться, но сама встреча так и не... То есть дата встречи не определена, и само вот будет ли она даже вот под вопросом, с чем это связано? Я не був би таким, перепрошую, десь там скептично налаштованим, як сьогодні говорять саме представники. Це публічні заяви. Чому? Буквально вчора, починаючи медійний тиждень, цей, ми також спілкувалися з журналістами з цього приводу і саме обговорювали проблему, чому сьогодні не визначена дата зустрічі. Не визначена вона через те, що на 2 пілотних ділянках, а їх всього 3, про які ви, власне, згадували, немає розведення військ. Чому немає розведення військ? Тому що є частина налаштованих українців, які абсолютно не погоджуються із цією так званою формулою Штайнмаєра і з Мінськими угодами як такими. Тобто вони залишаються на позиції подальшого ведення військових дій. За визначенням, так вони залишають. І для них там відхід від лінії розмежування – це означає втрата території. Хоча мова не ведеться про те, що ми на своїй території. Ми ж не на території Російської Федерації. Тобто ми зараз переходимо у фазу абсолютно іншу. За 5 років нас поступово переводять у фазу громадянського конфлікту, якщо говорити на просту мову. І звичайно, що самі Мінські угоди з самого початку, коли вони були підписані, вони були прописані таким чином, як саме фаза громадянського конфлікту. І саме вони були визнані в Організації Об'єднаних Націй документом обов'язковим для виконання, і саме вони можуть лягати в основу початку роботи з питання ведення миротворчої місії ООН. Те, про що на чому треба наполягати. Тобто це як вектор. А тепер стосовно саме подальших перспектив зустрічі. Зустріч відбудеться. Я в цьому навіть не сумніваюся. Єдине питання – дата. Дата вчора називалася, бо знову ж таки після коментаря. Так, друга половина листопада місяця. Я дуже скептично до цього відносився, хоча десь в душі дуже хотілося помилитися, аби пошвидше, так? Це відбулося врешті-решт. І от саме, бачите, сьогоднішня заява свідчить про те, що поки що немає такої чіткої домовленості, бо нема цього розведення. Нема припинення війни на пілотних саме ділянках. Цікавий взагалі термін, як на мене. Я не є таким великим військовим експертом, бо ми сьогодні всі стали експертами, бо ми безпосередньо, наша країна воює, але не настільки глибоко я особисто. Для мене було дивним почути, що таке, значить, пілотні ділянки якісь, так? Взагалі, якийсь маразм, да? Нібито, тому що ми ж то виховані в парадигмі правил ведення війни Другої світової війни, Великої Вітчизняної, як тоді її називали за часів Радянського Союзу. Значить, якщо розведення, то по всій лінії. Сьогодні ситуація інша. Є пілотні проекти, які дадуть змогу, якщо там не буде вогню, не буде обстрілів, будуть відведені на певну територію незаконні озброєні формування, які контролюються Росією, звісно, наші, а на їх місце прийде Національна гвардія, Національна поліція, про що було заявлено, тобто є кому контролювати, то, звісно, тоді буде питання рухатися далі. Але присутність там радикально налаштованих українців, які не згодні із цією позицією, ми про це знаємо, той же самий Білецький туди поїхав, він став причиною того, що пролунала заява Ушакова. Я не говорю, що це хорошо чи погано. Просто ми повинні бути свідомі того, що цей процес не буде швидким. Бо, знаєте, заявили сьогодні, завтра має відбутися. Не відбудеться так. Ми ж не можемо контролювати сьогодні, давайте скажемо щиро, і не контролюємо незаконні озброєні формування на непідконтрольних територіях. Хто їм поставляє зброю, як вони стріляють, коли вони стріляють, ми це зафіксуємо, але ж команди ми їм не віддаємо. Тобто хтось їм має сказати не стріляти. Так? Хто? Це не ми. Тому і є проблема. Ми чекаємо сьогодні ці 7 днів тиші абсолютної, після якої вже і сторона, в тому числі російська, яка є одним з учасників нормандського формату, скаже про свою готовність до зустрічі. Тому що Ангела Меркель готова зустрічатись, Макрон готовий, Зеленський готовий, а Путін ні. Тут така історія, 4 в цій групі, без одного зустрічі навіть не відбудеться. Тому і виникає ситуація, що допоки не припиниться вогонь, то зустрічі не буде. Коли вона, на мій погляд, може бути? У мене щось таке відчуття є, якщо дивитися за динамікою зменшення дійсно обстрілів, бо теж кожного ранку передивляю сводку, зведення, перепрошую, то обстрілів менше є.
Можливо, десь до кінця листопада місяця ми отримаємо цей період. Якщо до Нового року відбути зустріч в нормандському форматі, це, як на мене, буде не те, що не успіх, ні. Це просто буде крок довгоочікуваний, тому що в нормандському форматі, якщо не помиляюся, група не зустрічалась, мабуть, вже десь років 3. Я так на швидку пам'ять вам не скажу, але дуже-дуже довго. І це є ненормально, тому що або ще заява пролунала та, яку я чекав від Зеленського. Вона, мабуть, напередодні прес-марафону була. Якщо цей нормандський формат не покаже нічого, ми його будемо змінювати. Тобто він домагається першої зустрічі як президент у цьому форматі, тому що іншого ж поки що немає. І це нормально. Звичайно, хотілося б, щоб це швидше було, але поки що так. Вице-премьер-министр по вопросам европейской и евроатлантической интеграции Дмитрий Кулеба заявил, что возня вокруг нормандского формата со стороны России – это попытка ослабить Украину перед переговорами. Кулеба также рассказал о планах Кремля дестабилизировать Украину. Давайте послушаем его. Для России сейчас очень важно либо встроить, как ты сказал, от оккупированной территории Донецкой и Луганской области в неком действительно суперособом статусе с какими-то экстра правами в Украину, но там ключевое право, которое они хотят, конечно, исторически они это заявляли, да, право, вот так условное право вето, да. Либо, если это не будет получаться, а пока это не получается, то есть усилия будут направлены на то, чтобы вот эта сама тема реинтеграции приводила к как можно большему хаосу, дискуссиям, эмоциям внутри страны, чтобы оно изнутри, сама страна изнутри начала себя уничтожать. И то есть Россия всегда действует так, чтобы оставлять себе как можно больше вариантов для маневра. По мнению Дмитрия Кулебы, то есть все это затягивание с одной лишь целью ослабить Украину, как вы считаете, так ли это? Як варіант може бути. Але мені, знаєте, видається, я слухаю багатьох експертів і поважних людей в цій царині, які, власне, знаються на цій темі. Сам слідкую, роблю для себе якісь висновки. То в мене така є компіляція цього всього, що, знову ж таки, на перший погляд кидається, що плану, мабуть, подальшого розвитку подій стосовно окупованих територій чіткого немає ні Росії, ні в Україні сьогодні. І оця вся, як правильно сказав Кулеба, возня, то вона вказує на те, що сьогодні напрацьовується якась модель подальшого співіснування цих територій непідконтрольних сьогодні України і самої України підконтрольних. Тому що сьогодні дипломати, політики бояться робити заяви прямі про те, що не контролюємо ми ці території зовсім. Зовсім. Україна їх не контролює. Ні юрисдикція там не діє, ні сила наша там не присутня. Це території, які сьогодні віддані на відкуп якимось квазі-республікам, які отримують фінансування з Росії, і вони, за великим рахунком, вони формують територію, в них є влада, і в них є навіть армія. У них є формування, які виконують функцію армії. Тобто у них присутні функції держави на певній території, яку вони захищають. Це основи теорії держави і права. Але ці квазі-республіки ніким не визнані. Вони до цього прагнуть. Чи є їхньою кінцевою метою все ж таки домогтися визнання, так? Про що пишуть сьогодні навіть деякі окремі експерти, що, мовляв, на порядку денному України має бути питання визнання ЛНР і ДНР, навіть без приставки так званих. Чи вони намагаються такий спосіб, зверніть увагу, така нервова реакція була на заяву Кучми, що ви повинні розпустити ці республіки. Не випадкова заява була, я дуже вітаю такі заяви, вони мають бути. Тобто ви піднімаєте градус переговорів, але в межах розумної дипломатії. Це та агресивна дипломатія, яка повинна вестися особливо стосовно. Реакція була бурна, особливо зі сторони пропагандистських. Я вам не випадково сказав про своє інтерв'ю, хоча я ж не є представником офіційним держави, я просто як експерт виступаю. І то Росія як нервово реагує, розумієте? А тут тим паче Кучма, який є офіційним представником Зеленського, він же ж отримує директиви на озвучення їх, тому менше з тим. Тому я так думаю, що в цій історії зараз випрацьовується все-таки модель подальшого розвитку подій. Можливо, це буде навіть і не цей закон про особливий статус, можливо, щось буде інше. Але треба рухатись, тому що шлях пройде той, хто йде.
Якщо ми нікуди не йдемо, то все так буде залишатися. Тоді треба сказати українцям щиро, ми будуємо кордон по лінії розмежування, там ця територія залишається, російські паспорти там видані, чекаємо проведення там референдуму стосовно приєднання до Росії, тому що там такі настрої. Такий варіант можливий? Звичайно. Справа в тому, що буквально там десь місяць-півтора тому я бачив відео про те, що на непідконтрольних територіях, ну, в мережі гуляє, і це не постановочні відео, стояли намети навіть, люди проводили опитування про те, чи вони погоджуються на реінтеграцію типу в Україну. Так зауваження лунало від там місцевих мешканців, що, мовляв, це не той сценарій, який ми рухаємося. Ми хочемо домогтися автономії, щоб провести референдум по аналогії Криму і приєднатися до Росії. А вони нужны Росії? Ну, це вже інше питання. Справа в тому, що... в том-то и вопрос, что они там, может, и хотят, но условно Россия хотела захватить Крым, она это сделала. То есть Донецк, Луганская области, они уже 6-й год в таком статусе подвешенном. Розумієте, в чому справа? Я ж не можу залізти в мізки Путіну, бо є розуміння того, і ви краще мене знаєте, наскільки все-таки Крим потребував взагалі підтримки постійно. Сьогодні Росія її надає шалено туди. Там вливаються величезні суми. Вони туди вливаються, і місцеві мешканці не всі виступають категорично проти цього. Ну, ми ж не бачимо там якихось збройних повстань, тому теж ситуація неоднозначна. Так само і тут. Я не знаю настрій соціологічного населення про те, наскільки вони готові. І так само і Росія, наскільки їй це треба. Крим то їй треба був, так? Тому я не думаю, що там Путін абсолютно відмовляється від претензій. Сьогодні звучить сценарій про те, що таким чином, мовляв, легімітизуючи ці території, які вже абсолютно ментально є проросійськими, навіть більше, ніж то було до самої початку війни, вони зможуть і далі просувати цю ідеологію на території України. Такий сценарій також може бути. І для нас це певної міри небезпека. Ми повинні мати вже підготовлену, розроблену стратегію дійсно реінтеграції практичної, як то має відбуватися. Не кажу, що вона має бути публічна. Вона, можливо, є навіть. Можливо, це якийсь закритий документ, яким має керуватися, не знаю, попередня влада, чи передала вона наступній. Бо за логікою речей це малося б так бути. А вообще, есть ли у Украины вот эта стратегия реинтеграции оккупированных регионов Донецкой и Луганской области? А нам же не говорять про це. Нам говорять про ціль реінтеграції. Але чи є ця стратегія, я не знаю. Тому що, як на мене, то ми втратили дуже багато часу для того, аби не допустити І от в цій ситуації, якраз таки, утрата времени – це от саме... 100%. Час на нас в плюс не працює. Чому я кажу, що важливо почати процес? Проблема в тому, що цю ситуацію запустили ще, в прямому сенсі слова, запустили, в поганому сенсі, ще за часів Порошенка. Тому що сьогодні пролунали вже заяви представників колишнього блоку Петра Порошенка, народних депутатів, що вони і не збиралися, тобто Україна і не збиралася в обличчі Порошенка виконувати Мінські угоди. Не збиралася. Тобто це капітуляційні, ми підписали і так заморозили ситуацію. Якщо ви заморожуєте так ситуацію, ви даєте час для абсолютно зміни покоління на непідконтрольній території. І ви це покоління ментально не повернете за будь-який проміжок часу. Там повинна змінити взагалі ідеологія. Ви так просто туди її не заведете. Зверніть увагу, наскільки системно підходили до системи освіти росіяни на непідконтрольних територіях України. Там вже за 5 років виросла молодь, яка не думає так, як українці. Я в цьому більш ніж переконаний. І це найбільша небезпека, це більша небезпека, ніж зброя. И вот самый большой вопрос, вот те, кто сейчас остались жить там последние 5 лет, как они себя в дальнейшем видят ли в составе Украины, и как вот у государства Украины, есть ли какое-то понимание, какая-то стратегия, как возвращать умы этих людей? Да, і от я до чого веду, що з самого початку незалежності України у нас, мені так складається враження, цим погано займалися. Дуже. І щодо Криму, Крим так, завжди, знаєте, де-то там на задворках. Реально так воно було. І щодо Донбасу, бо треба все-таки було проводити системну, ідеологічну, українську політику.
Аби це робилося, то ми б не мали б сьогодні такої ситуації. Не мали б. Так, можна там аналізувати, закидати правовий статус Чорноморського флоту Російської Федерації, який перебував в Росії, порядок формування там військових баз, могли вони чи не бути, газові відносини наші з Росією, постійні проблеми. Ну, багато ключових моментів. Це треба було б системно до цього підходити, цим займатися. І в цій частині була проведена певна робота, як на мене, вона давала серйозний повштовх, коли була створена Рада національної безпеки і оборони за часів Кучми. Так, це орган, який був покликаний і виконував до певної міри ці функції, але потім перетворився, знаєте, такий маргінальний політичний відстійник, коли туди відправляють пенсіонерів політичних. Це дуже погано, тому що, на жаль, нема такого координаційного центру сьогодні, який би продукував цю стратегію, про яку ми говоримо. А це має бути міжвідомчий координаційний центр, і він правильно був створений, але ефективність його заслабка, як на мене. На сьогодні він не використовується в повній мірі, його потенціал втрачений. І саме ідеологічна складова, про яку багато років говорять, але вона так і губиться. От зверніть увагу в цій частині, наскільки токсичним є сприйняття саме статті мовної в законі про освіту в минулому році. Як закриття шкіл там російських. Ці речі треба було робити давно, ще на зорі незалежності. Сьогодні ви б не мали такої проблеми. І паралельно тоді розвивати інші сфери. Російськомовні школи, іншомовні, мови національних меншин. Тобто, треба підходити до взагалі формування держави було комплексно, а не латати дірки. Ми латали дірки ці всі роки. И вот говоря о том, что нет, по сути, стратегии по реинтеграции оккупированных областей Донецкой и Луганской области, перейдем к тому, что нету также стратегии по деоккупации Автономной Республики Крым. И об этом заявила на ток-шоу «Мост», сообщила депутат от «Слуги народа» Ирина Верещук. Давайте послушаем ее. Дійсно, стратегії на сьогодні деокупації, деанексії Криму немає. Якщо по Донбасу є бодай би мінський перемовний формат і навіть нормандський, назвімо це, то по Криму немає жодної платформи, яка б вела перемовини з Російською Федерацією. Ну вот и в чем я вижу проблему. То есть вот есть очень серьезные вопросы, очень серьезные проблемы. Так, например, брать Донецкую, Луганскую области, что нужно как-то возвращать умы, как-то думать о том, как их возвращать вообще территориально, умственно. То есть как работать вообще с этими людьми в дальнейшем. Есть территория оккупированного Крыма, которая вообще сейчас, к сожалению, как замороженный какой-то полуостров. И вот нет ни стратегии, ни позиции, ни понятий. Почему так? Чому так, я вам не готовий сказати. Мені лише що врізало в ухо, що пані Верещук говорить про те, що немає сьогодні якогось формату, якому ввели перемовини. Ну він не може бути нині цей формат для перемовин. Тому що питання Криму для Росії токсичне. От знову ж таки, політики бояться сказати правду. Я їх розумію, тому що рейтинги для них дуже високо. Розумію їх з цинічної точки зору. І дійсно отримати сьогодні формат, аби в якомусь велися перемовини за участі Росії про питання Криму, це абсурд. Цього не буде сьогодні, давайте скажемо щиро. Тому має бути дійсно стратегія повернення Криму, про яку ви говорите, а не переговорний формат. Це різні речі. Не треба плутати, знаєте, як я говорю, часто люблю говорити, Гоголя з Гегелем. Це різні речі. Так само і тут. Аби була ця стратегія, про яку говорили вже неоднократно багато політиків, це про, і ми з вами згадували в минулій програмі, це все-таки треба формувати органи влади Криму на нашій підконтрольній території, які б тут діяли. Це був би певний сигнал. І вони б тоді вже напрацювали б стратегію. Тому що треба комусь дати таке право цим займатися. А в нас чомусь його не дають. Можливо, сьогодні розуміючи ризики неповернення окупованих територій Донбасу. Але це був би додатковий вагомий інструмент для перемовин. І тоді питання б рухалися. А так воно взагалі, як ви кажете, заморожено. Уми працюють по-іншому, в тому числі і в Криму. Час втрачається, і він працює не на нашу користь. Причина? Я не готовий зараз відповісти за владу. Я не знаю.
Я уже не раз отмечал, у любой уважающейся страны есть, скажем, какие-то серьезные институции, которые занимаются изучением важных для государства проблем. Да. И, собственно говоря, их исследования ложатся на стол руководителей государства, президент, Кабмин, там, парламент, в каждой стране по-разному. Исходя из этих видений аналитиков, специалистов, строится, вычерчивается какая-то дорожная карта государственной политики в этом направлении. Загалом. Да, загалом. В общем, теперь в Україні от этого нет. Ну, я не випадково згадав РНБО, тому що багато хто називає це їх пустою інституцією. Є, ні. Є Інститут стратегічних досліджень, який працює з РНБО. Це є в нас створені такі інститути, але вони нівельовані. Тобто їхнє значення повинно підніматися президентом, їхня важливість. Бо він безпосередньо сьогодні є головою РНБО. Орган такий є. Але треба підняти його на вищий рівень, на вищий статус. Я маю велике сподівання, що пан Данілов, який сьогодні очолив, точніше став секретарем РНБО, він спробує це зробити. Це людина мало публічна, тому я очікую якихось практичних кроків. Как раз вы сейчас отметили, хотел бы на что акцент сделать, что бывший КВНщик, судья юмористического шоу «Лига смеха» Сергей Сивоха отныне стал советником секретаря СНБО. Фото своего удостоверения он опубликовал на своей странице в Facebook. РНБО. Починаю тиждень у новій посаді. Радник секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу. Для мене це велика відповідальність. Планів неймовірна кількість. Попереду багато важкої та важливої роботи. Сподіваюсь на вашу підтримку. Не підведу. Ну и вопрос, что может посоветовать бывший КВНщик секретарю СНБО? Я не те, що... Ну, як вам правильно сказати? Розумієте, навіть Щоб не образити. швидко, та не те, що не образити, швидко відповісти. Є такі інколи питання, на які я не знаю, що відповісти. От я не знаю, я вам скажу правду. Я не знаю, що може Сивоху порекомендувати Данілову. Саме в питанні повернення реінтеграції Донбасу. Можливо, ми цього не знаємо, займається якоюсь науковою роботою в вільний час. Я зараз без іронії. Просто мы сейчас как раз же говорим об органе, который должен разрабатывать, по сути, стратегию деоккупации, стратегию реинтеграции. Я без іронії говорю, можливо навіть. Це може все бути. Але немає в публічній площині такої інформації. Тому давати аналіз, як Сивохо може там допомогти Данілову в питанні реінтеграції Донбасу, на жаль, ми можемо лише з його публічної площини діяльності. Він гарний КВНщик. Можливо, це якось допоможе. Пересмішить врага? Да, я перепрошую, звісно, я не готовий реально це коментувати. Можливо, це така сьогодні ваша прогалина буде в програмі. Але просто я от реально не знаю. Я не знаю. Перейдем к следующей новости. Генеральный директор национального хора имени Веревки Зиновий Коренец прокомментировал выступление его коллектива в номере «Квартала». Мені соромно. Мені соромно, тому що це соромно. Я прийшов в якійсь мірі стосовно такого творчого плану, тому червону лінію, певно, яку не потрібно було погоджуватись на це. Такого характеру пісень в колективі не має бути. І більше не буде. Це точно. Навіть це не моє рішення, цей колектив вже розуміє, що такого не буде. Также в студии «Квартал 95» отреагировали на скандал и вступились за хор имени Веревки. Послушаем их. Саме політики, їх дії і наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участі в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його. Также экс-глава Нацбанка Валерия Гонтарева прокомментировала шутки над поджогом ее дома. Це сором. Насміхатися над людським горем – це неможливо уявити у цивілізованому суспільстві. Щодо цинізму 95-го кварталу сумнівів давно нема, але участь у цьому народного хору – це вже сором для всієї країни. Ну, вот мы послушали 3 реплики. С одной стороны глава хора, с другой стороны «Квартал», который пригласил хор и, по сути, подставил. И третья сторона, то есть человек, которого обсмеяли, по суті. Да, історія не дуже приємна. Але, знаєте, я хотів би, щоб ми дійсно говорили про причини цього всього. Перша причина, чому взагалі все це відбулося.
Бо ми говоримо про наслідки, які ми отримали, які невтішні. А це дійсно наслідки першопричин. Першою причиною я вважаю саме діяльність Гонтаревої на посаді голови Національного банку України. Да, там світова спільнота, фінансисти говорять, що, мовляв, вона проводила гарну реформу в Україні. Але я особисто стикався з вкладниками, спілкувався з ними, які до сьогоднішнього дня домагаються правди і не можуть повернути свої кошти, які пропали в багатьох банках України. Тому ці речі, аби були врегульовані саме на етапі реформування банків, то сьогодні такої б реакції по відношенню до Гонтаревої не було. І згадайте знову ж таки людей, які постраждали дуже серйозно внаслідок росту шаленого курсу долара. Це неймовірна удар і трагедія для десятків тисяч сімей в Україні. Це дійсно. А в цій частині не безпідставно говорять, що Національний банк не спрацював професійно. Тому запитань до Гонтаревої дуже багато, тим паче сьогодні вона оголошена в розшук, вона перебуває в Лондоні, з нею трапилась там неприємна ситуація, вона перебуває на лікуванні там в найдорожчій клініці Лондона, про це вона говорила сама, так, на замітку. І дійсно вона стала такою токсичною доволі в Україні, не безпідставно, і якщо б сьогодні було у неї там можливості, мабуть, да, але поки були можливості, вона б з'явилася на допити в Україні, куди її викликали, саме стосовно тих справ, кримінальних справ, в яких вона фігурує. НАБУ неодноразово робила такі заяви. Вот есть версия, кстати, что данный скандал может повлиять на отношения Украины и МВФ, как вы считаете, может ли быть такое? Ні, я не ставив би це в рівень, це все політичні спекуляції. Але на що це може повпливати? Тому що, давайте задаємо попередньо, якось так дивно. Спалили машину, спалили будинок. Чому такий ланцюг подій? Мабуть, хтось дуже не любить Гонтареву. Одна із версій. Інша версія, яка лунає, буквально там вчора вона вже деякими журналістами розслідувалася, що, можливо, це і не то, що не любов, а намагання переховатися все-таки від правосуддя у Лондоні. Пані Гонтаревій. І саме на цьому тлі вона може дуже легко отримати політичний притулок. Дійсно, це є додаткові аргументи. Тим паче, тут 95-й квартал зробив їй ведмежу послугу. Не треба було це робити. От їй не треба було зараз так чіпати. Це неправильно. Бо ви зараз цим лише підігріли можливість Гонтаревої уникати від відповідальності в Україні. А аби було проведено незалежне об'єктивне розслідування, вибачте, це не про Україну, скажуть мені, де в Україні незалежне об'єктивне розслідування. Але врешті-решт, друзі, давайте ми будемо все-таки намагатися хоча б робити і довіряти хоча б частково, в якійсь мірі, правоохоронним органам. Знову ж таки аргумент. Подивіться вчорашній приклад із Гладковським, коли НАБУ підготувало неякісно попереднє розслідування, за яким можна було б і ув'язнити. Багато є моментів, але врешті-решт вчимося. Знову йде той, хто пройде, той, хто йде. І так і ми повинні. Тому саме до питання цього тут, я говорю, ми 95-му кварталу дали оцінку, а треба тепер говорити глибше. Причини і наслідки цього. А ми не говоримо, тому що ми за оцими емоціональними враженнями ми забуваємо суть. Це є найгірше. А вийти на вулицю спитати, то люди можуть навіть сказати таку фразу: вибачте, але погано, що лише вона потрапила до лікарні. Навіть такі фрази лунають. А вот какая роль, на ваш взгляд, во всем этом скандале Коломойского? То есть мы знаем, что Коломойский очень такой успешный медийщик и может розігрувати ситуації. Я не знаю, яка тут роль може бути, тому що 95-й квартал працює сам. Де 95-й квартал, де Коломойський. В них контракт з плюсами. І мені навряд чи думається, що сценарій Коломойський пише для 95-го кварталу. Чесно, я не хотів би приплітати, тому що це так виглядає, знаєте, дивіться, Коломойський не любить Гонтареву, значить це його справа. Я вас дуже прошу, це, правда, я не вважаю це нормальним обговорювати, тому що якщо є конкретно думки у пані Гонтаревої, що це Коломойський організував підпали, 95-й квартал, подавай на нього до суду. Просто подай на нього до суду. Є такий позов? Немає. Тому це викликає запитання, для чого говорити те, чого немає. Сейчас вы затронули тему Гладковского, бывшего заместителя секретаря СНБО Олега Гладковского выпустили из СИЗО под залог. Его адвокат Руслан Волинец сообщил о решении суда, что с решением суда не согласны. Ухвала суду
з якою ми не згодні, але ми її виконали. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СІЗО. Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно здати паспорти. Ви чули позицію Олега Володимировича, він абсолютно, і я з нею згоден категорично, вважає, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, які їм інкримінуються, немає. Коментарі адвоката, ваше мнение? Справа стосовно розкрадання в Укроборонпромі, де, власне, і фігурує Златковський, бо не лише про цю справу взагалі йдеться мова, не лише про завод «Богдан», який виробляв автомобілі для Збройних сил України, які закуповувалися поза тендером, а насправді це були автомобілі МАЗ, завезені з Білорусі і ребрендовані під «Богдан». Знову таке запитання. Але ж справа стосовно групи осіб, які вчиняли розкрадання, вона триває з 2016 року. І заявлених звинувачень на несплату податків і втрат до бюджету Луценком, який сьогодні перебуває у Лондоні, хочу наголосити, було заявлено суму 350 мільйонів гривень. Ми чули претензію про 100 мільйонів, залишилося виплатити 10. Де решта невідомо. Хоча вже з'явилася вчора на вечір інформація, наприклад, про те, я читав, що окремі фігуранти справи, проти них навіть закрили кримінальні справи, тому що вони сплатили податки, які повинні були сплатені відповідно до Кримінального кодексу. Тому я думаю, що перспективи цієї справи є, але не так багато. Вона валиться в судах. Чому? Тому що відповідне законодавство ухвалено так в Україні, що воно дозволяє по закону займатися корупцією. Спасибо большое. Дорогие телезрители, напомню, гость нашей студии – политический аналитик Валерий Клочок. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжит Эльвина Сидбулаева с программой «Заман», а мы же вернемся в эту студию через 20 минут. Оставайтесь с АТР. Энфес. Кырым-татар кавесы. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом Золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. А
Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Мингли Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Сенесі тарихи ватанға қайтымақ бе девлетшілікнің ғардан текілемек талапларының Қырым татар халқының милли әрекеттерінің тоқтатылмас акцияларының белгіленді. 1988 сенесі июнь-август айларында күшті наразылық акциялар Қырым татарларының топлу яшаған бүтін регионларını қаплады. Июньнің 9-ында нумайышлар Өзбекистанда yüz берді. Yangi yolda 5000, Çirçik'te ise tahminen 2000 insan narazılıq göstermek için çıktı. 1988 senesi iýüniň 12-sinde Taşkent'te ötkerilgen mitingge tahminen 2000 insan çıktı. Binlerce insan Taşkent vilayetinin Bekabat şehrinde aynı mitingni geçirdi. 1988 senesi Kırım tatarlarının kütlevi aksiyaları. Oktyabrның 27-sinde Bazar kunu Kiev vaqtına göre saat 18'de, Kırım vaqtına göre ise saat 19'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Мерабанас октябрның 22-сы салы күні эфирде заман студияда сізлер үшін Эльвина Седулаева çalışа. Весиқаларны чекіп алдылар ве аляда қайтармадылар. Бүгін сабас сатучылерде Ростовдан ишғал етілген Қырымға қайтқан машинаны ДПС хадимлері тоқтатқан, анда 3 Қырым татары бар екен. Олар неон Ялталы группа денелген ішінің фигурантлары бойынша кешірілген махкеме отырышындан қайтайды. Facebook сәйфесінде Қырым бірдемлігі берген малыматына көре микроавтобуста Ансар Османов, Олег Керимов ве Амет Сулейманов бұлынды. Олардан мejбур пармақ ізлерін алмаға, sonra есе анкета толдырмаға талап еткенлер, Қырым татарлар қаршылық білдірген сон, оларының ветиқаларını чекіп алғанлар. На наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице, закрылся снутри. И на вопрос не отвечал. Эмир Усин Куку, Муслим Алиев вен Вербекиров бүгін мәхкемеде кешірілежек мұнақашада чықыш yapacaklar. Мәхкеме отырышы бар Ростов шерінде olacak. Ялталы группа денелген ішінің дигер фигурантлары тнеун чықышта бұлынды. Русия кеметі оларыны епсілеріні терроризмді қабатлай. Тнеун мәхкеме отырышы бар керінген вазиетті кечті. Мұнақаша девамында адвокатлар дабын кере мәхкеме кетешаты сачма олғанны қайдеттілер. Оларын кенеде сұрғыда шатлары ялан айтып, экспертлерінің нәтижелері бір келмегенini білдірділер. Адвокатлары Қырымда терроризм ве террористлер олмағанını білдірмеге тырыштылар. Қабатлав қарары есе тамамеле уйдырма ве ишғажи прокурорларының хаялыдыр деп қайдетті. На сегодняшний день Аллах испытывает наш народ, и, по моему мнению, достаточно достойно проходим все испытания. Поэтому желаю всем красивого терпения, богобоязненности, стойкости, крепкого здоровья, дабы мы в очередной раз достойно прошли все эти испытания. Несмотря на те сроки, которые запросил прокурор, они не теряют чувство юмора. А в целом ребята, конечно же, очень обрадовались, что на их заседание, на их процесс приехало очень много людей. Чок сау джемат. Всех поблагодарили они. Ну и, конечно же, ребята держатся, ребята готовы доказывать свою невиновность.
Бүгін өлегечі адвокатлар мұнақашаны екінлемеге тырышажақлар, яғанесе қанусыз қабатланғанлар махкеме отырышывында соңғы сөзінен шығышта болынажақлар. Сонра есе қадылар Меслиятлашув одасына шығып, үкім шығаражақлар. Шуны қатырлатмақ істемке, ишғажелерінің прокуроры қанусыз қабатланған 6 инсанға умумен әсапты тахминен 100 еліні тешкел еткен апиз жазасыны берілгеніні талап еті. Русия менфатларына çalışan bir sıra хакерлер yok etildi деп kaydetili Çekya'da. Buna andaki parlamente tehlikesizlik mevzusuna bağışlanған konferensiyada yerli tehlikesizlik hizmetinin yolbaşçısı Mikhail Kudelkapit bildirdi, söz husunu bir sıra gruppirovkalar hakkında yürütülüyor. Onlar casus malumatını topla Praga ve onun ittifakdaş memleketlerine kiber ucum geçirmege көзде tuta ekenler. Onlar FSB grupasına teşkil ettiler. Paralar Rusya memleketi bunun beraber Çekya'daki çalışan tecavüzcü memleket elçihanesi tarafından ayrılarken. Ama Rusya diplomatları onların bu işinin alakası olğanını red ettiler. Ukrayna cebesinde olğan vakalarga geçemez, düşman Ukrayna nezaretinde olğan topraklarına tahminen 20 kere ateş açtı. Minsk anlaşmalarına binaen yasaklanған 82 kalibrli minометлар Donetsk vilayetindeki Zaytsevo koyuna düştü. Bunun beraber Donetsk yönelişindeki Avdiivka, Verkhnetroyetsk ve Marinka rayonlarına Rusya askerleri granatomet, büyük kalibrli pulemyot KB silahını işlettiler. Bunun beraber Pechevik, Talakovka, Водяное ve Приазовье köylerine nisbeten düşmanın silahı kullanıldı. Нормандс форматы çerçevesinde keçici kuruşu farfesinde Rusya Ukrayna'nı zayıflaştırmağa tırışı. Böyle fikrini Brahim Mujdabayev programmasında Avrupa ve Evrointegrasiya işleri boyunca Ukrayna baş nazirinin muavini Dmitro Kuleba bildirdi. Ukrayna cebesindeki Rusya askerleri ateş açmağa devam etti. Bunun beraber Zalatoy ve Petrovskoye köylerinde askerlerinin çetleştirecek yerlerinde de düşmanın silahı tınmay. Ve bunu gelecek sammit arifesinde Rusya hakimiyeti mahsus yapar deb kaydetti Kuleba. Onun fikrine göre tecavüzcü memleketlerde de Ukrayna'da meydanға kaos getirmeye tırışacak. Eğer de bunu yapıp olsa demek Kreml şartlarında Donetsk ve Lugansk vilayetleri işgal altında olacaklar. Несомненно, та возня, которую мы видим вокруг нормандского формата со стороны России, это попытка ослабить Украину, создать еще больше проблем президенту Зеленскому перед тем, как они соберутся в нормандском формате. Я вижу ситуацию изнутри, и я уверен в решимости президента защитить территориальную целостность нашего государства. Норманд форматının liderleri gelecek kuruşuva bir gün oğunda Rusya ve Frankistan devletlerinin prezidentleri telefon vasıtasıyla müzakere ettiler. Bu haqda Kreml'nin matbuat katibi bildirdi. Frankistan tarafı kuruşuv hakkında tafsilatlı malumat vermey. Moskvanın malumatına göre Emmanuel Macron Sovyetleşken vaqtda Vladimir Putin Ukrayna'da olğan vaziyet üzerinde toxtadı. Hususan Kiyev'da evvel belgelengen Minsk ve Normand formatının anlaşmalarını amelge geçirmek gerek deb kaydetiliyor. Kreml'nin başı Zalatoy ve Petrovskoye köylerinde Ukrayna askerleri öz topraklarından çetleşmek gerek olğanını kaydetti ve Steinmeier formulasını amelge geçirmek gerek eken. Serbestlik için kuryeş alıp barğan ve boysunmağan için Oleg Sentsov Ukrayna ID Awards mükafatına nail oldu. Sabah siyasi mabus ve Ukraynalı rejissörha mükafat geçken sene iyunun 7'sinde verilgen edi. Ama onu o tek bu günlere alıp oldu. Tantanalı tedbirde bizim muhbirlerimiz de iştirak etti. Onu Rusya hapishanelerinde kanunsuz tutulgan vaqtda butun dünyada Oleg Sentsovga mükafatlar beriledi. 2018 senesi iyunun 7'sinde boysunmagan siyasi mahbusun adı Kanevdeki Tarasov dağında yanğaradı. O vaqt o Ukrainian ID Award mükafatının birinci laureatı olarak ilan etildi. Güler yüzlü ve azatlıkta o mükafatını tek bugün ala. Маю честь вручити цей Оскар вам.
Ukrainian ID Awards mükafатының тәшкилатчылары шақалашып Украинаның Кан Оскары деп адlandыралар. Ама бірінші лауреатының чығыш сөзі бамбашқа. Илхам бергенлерге минедарлық сөзлері айтачақ еріне, у Кремль әсірлігінден чықарғанларға минедарлық сөзлер айта. МДН асасы Русия песканелерінде аляда инсанлар қанусы тұтылғанны қайдетті. Спасибо за то, что вы боролись за меня и смогли вытащить. Спасибо за то, что помогли освободиться другим пленом. И, пожалуйста, не забывайте про остальных, кто остался еще в тюрьме, большинство из которых крымские татары. 227. Тюрьма Донбасса, это тоже как минимум, может быть больше. Путин освободил самых медийных, самых известных, чтобы на него тот перестал давить. Вот я хочу, чтобы мы продолжили давить все вместе, что пока он не отдаст всех. Ukrainian ID Awards mükafатының лауреатлары инсаниятлер, тербеслік ве гражданлық менлігі үшін күрешкенлері олабылар деп қайдеті тәшкілатчылары. Ғалиплерінің профессионал жүрелері сәляпала. Оларының арасында чешет мемлекетлерден келген ұқық емайжілер жимат файлера кірі. Интернет вастасылы один санларға да сәлеміға имкан берілі. 2018 сенесі Олег Сенцов ғалип шықсын деп ерінкес қол тұтты. Коли обговорювався перший кандидат, перший номінант і лауреат на премію, то в жодного з опитаних нами членів журі не було сумніву, що першим лауреатом має стати саме Олег Сенцов. Його обличчя протягом цих складних буремних 5 років асоціювалося якраз з такими найвищими цінностями. Він зумів в тих нелюдських умовах зберегти гідність, свою відданість і вірність власній країні. Тедбірге келгенлерінің ерінкесінің Олег Сенцов ile en kıymetli şeyler hakkında laf etmege imkan oldu. Tahminen bir saat devamında sabah siyasi mabus insanlarla sübetleşti. Sübet esnasında kabarcılıkka karşı kureş, ana vatan Kırım, onun hayradan Ukrayna'ya kaytırılması ve elbette ki Rusya hapishanelerinde kanunsuz tutulganlarla bağlı mevzular hakkında söz көрсетілді. С правозащитниками другими, когда мы ездим куда-то на поддержку, вот они тоже поддерживают сомнение, что давайте вот выберем кого-то, кого мы будем раскручивать. Подождите, а почему вот этого будем, а этого не будем? Почему это лучше, этого хуже, того, что мамы нету? Bu sene Ukrainian ID Awards mükafatının laureatı olarak Cemaat faali Katerina Gandzuk belgelendi. Lakin ölümünden son kadın cinayetçilerinin kollarından oldu. O yaşayan Khersondaki evi yanında cinayetçiler onun üstüne ekşilikini töken edi. Neticede Katerina Gandzuk hastahanede vefat etti. Nadia Mikhailova, Pavlo Alinik, Zaman, ATR. Terminallar hayradan çalışmağa başladı. Birkaç saatlik havalimanın toxtatılığı tarlana kimikatlarla temizlediler. Borispol havalimanında akşamdaki vaziyet bu şekilde izatlanmakta. Terminalda birden 50 insan özlerini yaramay duymaya başladı. SkyUp aviaşirketinin işçisi hatta bir insanı hastahanege yollamağa mecbur kaldı. Ona zehirlengeninden şüpheleniyorlar. Fevkalade vaziyetler nazirliginin xadimleri biyologik, kimik ve radyasyon maddeler olğanı teşkil geçirdiler. Neticede havada amyak olğanı belgelendi. Uçak alanı etrafındaki tarlalar maddelerle temizlengeni ve anda amyak kullanğanı belli oldu. Şimdilik bu haberlerle tanış etmeye yetiştiremez. Yayınımızda Situmeri devam edecek. Onun musafiri Milli Meclis Azası Eskender Bariyev bizle olunuz. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz ogünde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik.
Асырлар түбінден тіріліп келдік. Ватанға көз тігіп құрбанлар бердік. Бізні кене болелер біршына еле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Қалмады арамызда бірліккен еші. Шуның чүн қыздырмай ватан күнеші. Шуның чүн юрушме ей қалқым ишің. Шуның чүн бағырыңны ханжерлер тіле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эпіміз хабардық менген қамырдай, қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башладық құрған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel бұ топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Эй, фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағылай, бір көзнен күле. Ассаляму алейкум, здравствуйте. Информационное утро на телеканале АТР продолжается. Для вас в студии работаю я, Сейтумер Сейтумеров. И в данном блоке мы поговорим о очень важной теме, которая касается миллиона людей. В частности, поговорим о Крыме, а если быть еще точнее, о стратегии деоккупации Крыма. Данную проблему уже не раз поднимают, они много говорят, но, как выяснилось, оказывается, как таковой у государства Украины стратегии нет. Но вот постараемся вместе подумать над тем, есть ли она, если есть, то какова она. И гость нашего эфира, член Меджлиса крымско-татарского народа Искендер Бариев. Селям алейкум, Искендер ага. Алейкум селям, сабашафян схаралс. Савал, сызгеда шайлсым. И, как я уже отметил, Искендер ага, вопрос, проблема стратегии деоккупации Крыма, он уже не раз поднимался. И, в частности, последний раз на телеканале АТР он остро обсуждался на ток-шоу «Мост», где была представитель от правящей фракции «Слуга народа» Ирина Верещук. И на вопрос о том, имеется ли стратегия деоккупации Крыма, давайте послушаем ее ответ. Дійсно, стратегії на сьогодні деокупації, деанексії Криму немає. Якщо по Донбасу є бодай би мінський перемовний формат і навіть нормандський, назвімо це, то по Криму немає жодної платформи, яка б вела перемовини з Російською Федерацією. Ну вот мы услышали ответ Ирины Верещук, и первый мой вопрос, вот Ирина говорит, что стратегии нет. Первый вопрос, была ли она в предыдущие 5 лет при президентстве Порошенко, и если она была, то почему сейчас ее нет, то есть новая власть, получается, с ней не согласна, либо видит в ней какие-то недостатки, и почему на данный момент у действующей власти ее нет.
Ну, на самом деле я скажу, что вот как раз-таки в этой передаче «Мост» или «Купюр» Верещук подтвердила то мое заявление, что стратегии нет, потому что действительно сам вопрос остается очень открытым, потому что вопрос о создании стратегии, он стоял еще с момента начала оккупации Крыма 2014 года. Об этом говорили эксперты, об этом говорили общественники, об этом говорили политики. Мы со своей стороны, когда еще, в частности, я говорю о себе лично, когда находились в Крыму, мы тогда создали комитет по защите прав крымско-татарского народа, мы выезжали сюда, пытались встречаться с политиками, с общественниками. Мы говорили о том, что необходимо предпринять ряд мер для того, чтобы они могли лечь в определенную стратегию. На самом деле, в 2015 году работала экспертная группа, куда непосредственно входил я. Эта экспертная группа работала при РНБО или СНБО Украины. Соответственно, мы действительно собирались, мы обменивались мнением. Этот процесс проходил под грифом «секретно», потому что мы даже не могли вынести ту или иную бумажку, на которой мы, скажем, где мы наговаривали различные идеи, различные взгляды, различные своего рода видения. мозговой штурм. Да, это были мозговые штурмы, потому что стратегия — это комплексный документ, который должен дать определенные направления. И сегодня, на самом деле, в современном мире, даже любая себя уважающая общественная организация или любой орган, он должен иметь свою стратегию на ближайшие годы. Там где-то какие-то органы разрабатывают на 3 года, какие-то на 5 лет. И, конечно же, то, что у государства на сегодняшний день официально, во всяком случае, мы не видели, что были заявления. Возвращаясь к тем разработкам, мы работали потом на протяжении 11 месяцев после нашей экспертной группы. Я так понимаю, Совет Безопасности СНБО Украины работал в этом направлении, и была презентация так называемых направлений государственной политики Украины по деоккупации и реинтеграции Донбасса и Автономной Республики Крым. И эти напрямы у меня есть по сегодняшний день. Я, конечно, тогда на презентации дал свою оценку, потому что по этим направлениям я увидел лишь относительно Крыма часть реинтеграции, но не увидел часть деоккупации Крыма. Но и, к сожалению, может быть, под грифом «секретно» существует данная стратегия, но насколько мне все-таки известно, что скорее всего, эта стратегия так и не увидела своего дальнейшего продвижения. И, возможно, она где-то на полочке в администрации президента лежит. И когда мы совсем недавно уже собрались, наша экспертная группа при представительстве президента Автономной Республики Крым, который возглавляет Антон Кореневич, я поднял вопрос и четко обозначил, что давайте вернемся к исходным наработкам, потому что мы хотя бы должны увидеть, что мы тогда нарабатывали и что за эти 5 лет прошло. И на самом деле нам нужно провести перезагрузку для того, чтобы выстроить дальнейшие наши направления. И поэтому, почему я могу уже сейчас утверждать, что, скорее всего, стратегии все-таки у нашего государства нет по этому вопросу, потому что мы, когда анализируем те действия и те процессы, которые происходят, и соответствующую реакцию на те или иные процессы, мы можем делать выводы, что нету четкой государственной политики, нету четких направлений пошаговых. И, вспомните, только центральный орган исполнительный, как Министерство по временно оккупированным территориям, он был создан уже аж в 2017 году. Может быть, это было и элементом, но это, во всяком случае, мы, когда разрабатывали стратегию, мы говорили, что должен быть специальный центральный исполнительный орган, который должен заниматься вопросами Крыма, оккупированного, его деоккупации и реинтеграции, и непосредственно должен формировать политику в этом направлении. Я перебью, Скиндарага, хотел бы, с одной стороны, напомнить, что у нас прямой эфир, и очень хотелось бы услышать мнение наших телезрителей. Напомню, для связи с нами вы видите на своих экранах
экранах телефоны 073 419 41 58. На этом же номере есть Viber. Также у нас есть Skype, atr.tv. Присоединяйтесь. И хотел бы уточняющий вопрос задать. Вот кто должен заниматься разработкой стратегий? То есть почему? Вот если взять, например, страны, которые уважаются, например, Соединенные Штаты Америки, есть целые институты, которые работают над разработкой стратегий для государства в конкретных каких-то вопросах. Изучение Ближнего Востока, Африки, там, Европы и тому подобное. Есть известные политики, мыслители, философы, такие как Фрэнсис Фукуяма, Йозеф Бжезинский. Это люди, которые пишут огромные труды, которые ложатся на стол Госдепу, они, по сути, исходя из заметок этих, вырисовывают план действий. Вот теперь в Украине, есть ли такие, во-первых, люди, если нет, то возможно ли их появление, вообще какой орган, кто должен заниматься вот разработкой данной стратегии? Кстати, я добавлю, что в том числе и в Соединенных Штатах Америки очень сильно распространено, что независимые аналитические центры могут разрабатывать ту или иную стратегию или разрабатывать политику и непосредственно данные, скажем, на разработке, они изучаются в дальнейшем и Госдепом США. Возвращаясь в наши украинские реалии, у нас вообще на сегодняшний день есть большая проблема, когда есть большой разрыв между академической средой и между чиновниками государственными или самим государством, потому что, к примеру, я из собственного опыта даже скажу, общаясь с представителями академической среды, та же Академия государственного управления при президенте Украины, те же ряд институтов, которые есть, в том же Киевский институт международных отношений, они вырабатывают свои какие-то предложения, наработки и так далее, но не видно, чтобы этими наработками пользовалось государство. С другой стороны, они могут быть более теоретическими и отдалены от процесса, но в этом случае нужно их больше вовлекать для того, чтобы они изучали практические стороны. Что касается самой системы и самой структуры, то понятно, что окончательный документ, он должен быть сформирован межведомственной такой комиссией, которая должна учесть все сферы жизни, потому что когда мы говорим о деоккупации Крыма, это речь не только, скажем, там, военного сектора, это речь и гуманитарного сектора, это речь и образовательного сектора, это речь и системы государственного управления, потому что ряд предложений, которые в свое время мы озвучили еще в 2014 году, к сожалению, по сегодняшний день они не реализованы. И я всегда, даже вот на тех экспертных встречах, я всегда говорил, вот давайте даже мы в пример возьмем оккупанта. Ведь на момент оккупации Российская Федерация создала министерство по Крыму, и, соответственно, через некоторое время она его уже успела ликвидировать, но при всем том они провели ряд тактических своих действий, и, соответственно, вот, например, реализовали свою политику Крыма. в этом у них же была да. стратегия, то есть у них было видение, что мы захватываем, контролируем все, скажем, силовые эти, блокируем их, делаем такие условия, чтобы Верховный Совет Крыма мог собираться под дулами автоматов. Они провозглашают, то есть следующий этап провозглашения независимости, и следующий этап это проведение так называемого референдума. То есть это стратегия по так называемой легализации Крыма России, которую разработала Россия. Вот теперь Украина же должна тоже как-то вот продумать пошагово, как нам сделать, чтобы эти процессы обратить. Ну, я думаю, что у Российской Федерации было несколько планов. План А, план Б, план С. Возможно. И возможно, что тот план, который был с их стороны реализован в отношении оккупации Крыма, единственное, на мой взгляд, позитивным является во всем этом процессе то, что не пролилась кровь, то, что нету массовых жертв, потому что для меня очень важно, чтобы мои соотечественники не пострадали от оккупации. С другой стороны, когда мы возвращаемся к вопросу, а что нам делать, ведь с каждым годом мы должны учитывать, что Крым отдаляется от Украины, появляется новое поколение, соответственно, это новое поколение уже начинает воспитываться и обучаться непосредственно в российских школах под российской пропагандой, и они себя будут
будут отождествлять с российским гражданством. И вот тогда мы действительно потеряем очень много. И я просто хочу привести примеры, когда на закрытом совещании после моего выступления НАТО, закрытом совещании НАТО, один из послов сказал, что у крымских татар нет 50 лет, как у народов балтийских стран, которые смогли дождаться своей независимости. Потому что крымско-татарский народ может исчезнуть. Поэтому это как раз-таки один из важных посылов. Теперь возвращаясь снова к стратегии. Однозначно мы должны взвешивать возможности Украины, мы должны учитывать возможности экономические, политические, дипломатические и военные возможности. И, конечно же, учитывая эти проблемы, на сегодняшний день мы должны выстраивать четкие шаги. Ведь стратегия, вот многие люди говорят, любят говорить о стратегии, но стратегию нужно понимать. Потому что когда выстраивается стратегия, то, соответственно, мы должны видеть, на какой мы период пишем стратегию, и, соответственно, мы должны четко определить индикаторы и, соответственно, видеть о том, что в процессе нашей политики, то, что мы делаем на основании этой стратегии, есть ли изменения, позитивную или негативную сторону. Конечно, мы должны увидеть внешние факторы, мы должны увидеть внутренние факторы, мы должны видеть те процессы, в которых внешний фактор влияет как за, так и против, наши союзники и наши противники. И, соответственно, вот по этим индикаторам мы можем определить через год, через два, через три, соответственно, нашей стратегии, есть ли позитивная динамика или эта динамика негативная, соответственно, мы должны возвращаться к нашей стратегии, ее пересматривать и, соответственно, нарабатывать дальнейшие наши пути и нашу политику. И, конечно же, должны быть специальные органы, которые должны заниматься этим вопросом. Вот, допустим, сегодня мы слышим много, что стратегией в основном должно заниматься представительство президента в Автономной Республике Крым. Я думаю, этого недостаточно. Хотя, конечно, экспертная группа может инициировать для того, чтобы привлечь в этот процесс, ну, скажем, все компетентные органы, которые должны работать в этом процессе. Я думаю, что те наработки, которые существуют сегодня, ну, можно сказать, что вот из общественных организаций, которые нарабатывали, это Майдан закордонных справ, скажем, сама стратегия Крымско-Татарского ресурсного центра, она тоже делится на два этапа. Этап до деоккупации, этап после деоккупации, то есть этап реинтеграции. Мы должны видеть, что необходимо нам системно работать в этом направлении. Какие есть институты, какие есть игроки, какие есть опции. И все эти, скажем, структуры стратегии, они должны быть обозначены, они должны быть задействованы, и они должны принимать участие. Кстати, мне очень нравится фраза, которую я всегда использую, что для того, чтобы стратегия реализовывалась, а ее должны реализовывать, нужно, чтобы в разработке этой стратегии принимали эти люди, участники непосредственно, которые будут реализовывать. Будь то это инициатива общественных организаций, будь то это инициатива государства. Конечно, государственная стратегия от общественных немножко отличается, потому что здесь есть государственный ресурс, есть государственная машина, которая должна четко выстраивать пошаговые свои действия. И я считаю, то, что на сегодняшний день до сих пор нет стратегии и об этом никто не знает, мы и видим даже заявление. Я согласен с пани Ириной, но даже в том, что она заявила, она начала говорить о нормандском формате. Формат и стратегия – это разные понятия. То есть мы в разработке стратегии говорили о возможных форматах. Мы говорили, что вообще в идеале для нас был бы формат Женева +1. То есть это более расширенное, где участвуют Соединенные Штаты Америки и непосредственно могут повлиять. Но есть один момент. Для того, чтобы эти все форматы работали, я говорил на купюре, чтобы эти все форматы работали, нам необходимо, чтобы один субъект этого формата принимал участие, Российская Федерация. Если Российская Федерация не будет принимать участие, то, соответственно, любой формат, он просто ломается. Поэтому на данный момент мы должны выстраивать тогда другую стратегию. Мы должны выстроить, во-первых, усиление коалиции союзников с Украиной в этом вопросе и создать все условия, чтобы Российская Федерация сама была заинтересована в каком-либо формате для того, чтобы начать переговорный процесс. И вот то, что сегодня происходит с нормандским форматом, мы ведь понимаем, что это игры. И, может быть, я скажу непопулярно, когда
все сразу начинают осуждать процессы, скажем, формулы Штайнмайера и так далее. На самом деле сейчас картинка выглядит не так плохо, потому что вот здесь, если у нас была бы четкая стратегия, то мы бы видели, как может отреагировать на тот или иной процесс украинского общества, что должно делать украинское государство официально, как могут отреагировать наши союзники, допустим, западный мир, и как будет реагировать Российская Федерация. И вот в этой ситуации, когда даже президент Зеленский начал заявлять о том, что мы готовы даже, скажем, прислушаться и работать в контексте формулы Штайнмайера, и реакция украинского общества, это тоже должны быть прогнозируемые вещи, которые в том числе в переговорных процессах можно очень активно и легко использовать в пользу Украины. Потому что Запад сразу начинает оценивать, или союзники начинают оценивать, что если мы будем дальше давить на официальную Украину, то мы можем получить дестабилизацию в Украине, где с помощью тех же минских событий, соглашений, смогли где-то в какой-то степени урегулировать этот процесс для того, чтобы не было прямого столкновения. Потому что западный мир, наши ближайшие союзники, они не заинтересованы в постоянной дестабилизации. С другой стороны, Российская Федерация, она как раз таки заинтересована, она как раз таки будет использовать любые свои ухищрения в этом процессе для того, чтобы постоянно, с одной стороны, международному сообществу показать, что они готовы садиться за стол переговоров и решать проблему, с другой стороны, они будут оттягивать этот процесс, они будут обвинять Украину в этом процессе, они будут искать любую причину для того, чтобы не сесть за стол переговоров. И, конечно же, для нас очень важно, чтобы в этот процесс переговоров мы затянули вопрос Крыма. Потому что действительно говорить о том, что как таковая платформа существует, ее не существовало. И именно Минские соглашения это абсолютно ситуативный процесс ради того, чтобы приостановить прямые военные действия на территории, я бы сказал даже Восточной Европы, конечно, хотя центр Европы находится на западе Украины. И об этом, конечно же, это будет очень сильно волновать Запад, и мы должны эти категории использовать. Искандер, у нас уже прошло пол эфира. Я бы хотел от вас лично услышать пункт А, Б, В, Г, чтобы мы их зафиксировали, и я бы хотел в конце эфира подвести итоги, записать эти пункты и о них сказать, что, по крайней мере, есть вот такое видение. Это, с одной стороны, для наших телезрителей, которые переживают за это, и, с другой стороны, возможно, нас смотрят представители власти, которые тоже могли бы взять на заметку и подумать о вашем предложении. А вы имеете в виду, что нужно для стратегии, выстроить? Как вы видите стратегию? Во-первых, мы должны в первую очередь разделить на два основных этапа. Это этап деоккупации Крыма и взять определенный условный период, к которому мы должны стремиться. Это раз. И, соответственно, второй этап – это этап реинтеграции, потому что, получив Крым или вернув Крым, мы должны понимать, что мы должны с Крымом делать. Это первое. А теперь относительно первого этапа деоккупации. Мы должны, во-первых, провести аналитику и создать систему, скажем, реализации вопросов деоккупации, то есть формирования государственной политики. Для этого должны быть специальные, центральные исполнительные органы, которые должны реализовать эту политику. Не только реализовывать, но формировать и реализовать в дальнейшем. Потому что, учитывая устройство нашего государства, у нас должны готовиться определенные законопроекты. Они как раз-таки центральный исполнительный орган, который должен отвечать за это направление, он должен готовить эти законопроекты и непосредственно выносить на утверждение Верховной Рады. Следующий этап. Мы должны принять ряд законов. Законов, которые будут способствовать, во-первых, отменить некоторые законы, в частности, закон о свободной экономической зоне Крым, и создавать ряд законов, которые должны способствовать, скажем, развитию территорий, приграничной территории. Я неоднократно говорил, нам нужно отменить СЭС, то есть закон о свободной экономической зоне Крым, но
нам необходимо создать свободную экономическую зону Херсон или приграничной территории. И у нас есть специальные наработки, потому что первое впечатление об Украине, оно происходит в Херсоне, когда наши соотечественники попадают на территорию Украины материковой. А следующее направление, над которым нужно работать, это нужно же выстроить полностью систему связи и поддерживания взаимодействия с нашими соотечественниками непосредственно в Крыму. И, конечно, в первую очередь это дети, это молодежь, которая должна остаться, скажем, или оставить понимание с Украиной и какую-то свою связь. В том числе это и образовательные программы, потому что мы должны лучших умов, лучших талантливых детей вытягивать на территорию Украины, давать им возможность получать образование не только в Украине, но и в лучших европейских и американских вузах, для того, чтобы дальше они могли быть готовы к деоккупации. Мы должны заниматься кадровой системой. Мы должны, скажем, на внешнем уровне, как я уже говорил, мы должны системно проводить работу по увеличению круга друзей. То есть мы должны увеличивать коалицию поддержки Украины за деоккупацию Крыма. И в этом плане, в том числе, украинское государство должно активно стимулировать и поддерживать общественные организации и общественные движения, которые работают в этом направлении. Кстати, я хочу сказать о том, что мы сейчас активно работаем над стратегией международного движения за деоккупацию Крыма и солидарность с крымско-татарским народом Liberate Crimea. О Liberate Crimea в этой студии мы неоднократно говорили, и наши телезрители видели про те акции, кампании, в том числе с большим крымско-татарским флагом. И мы в ближайшее время будем презентовать, я думаю, в ноябре мы уже сделаем публичную презентацию нашей стратегии, именно международного движения, как общественного движения. Мы должны, конечно же, четко выстраивать в рамках нашей стратегии, выстраивать политику на внешнем уровне, потому что мы можем говорить о разном. Одно дело позиция Украины в международных организациях, другое дело те акции, кампании, мероприятия непосредственно в самих странах. Вот, к примеру, нам прямым текстом один из высоких чиновников Германии сказал о том, что, вы понимаете, у нас есть внутренние политические проблемы. И формируются политики или парламенты, в том числе и в Германии, на выборах, при голосовании граждан этих стран. И понятно, что если мы приедем и будем больше информировать немецких граждан, там Польши и других стран, то, соответственно, они не будут поддерживать пророссийские силы политические. А в этом плане Российская Федерация активно работает. Ну и, конечно же, следующий пункт. Уже давно пора создать специальный фонд по деоккупации и реинтеграции Крыма. И этот фонд, который должен аккумулировать финансовые средства, привлекать финансовые средства, которые будут направлены на реализацию стратегии по деоккупации. Кроме того, что государство должно выделять и предусматривать в бюджете на эти процессы, в том числе должны быть привлекаться средства, которые в будущем будут использоваться как для деоккупации, так и для реинтеграции Крыма. И, в принципе, подобные фонды – это не новое что-то. В практике использовались, к примеру, для реинтеграции, для восстановления Германии. Помните, когда план Маршалла осуществлялся с помощью фонда. И поэтому мы уже сегодня должны формировать такой фонд, потому что без финансирования адекватного невозможно формировать политику, невозможно влиять на различные процессы. Ну и, конечно же, фонды, они же могут потом стать, ты можешь стать заложником их, ну, как, например, Европа стала заложником доллара. Вы понимаете, здесь мы говорим о том фонде, который должен инициироваться все-таки не просто какими-то частными лицами, а должен инициироваться в таком вот в синергии государства и авторитетных лиц в Украине и непосредственно организации. И, соответственно, этот фонд, он должен
Ну, понятно, ничего идеального не бывает. Понятно, что могут проявиться какие-то коррупционные схемы, но если мы хотим реализовывать нашу стратегию, и, вернее, формировать стратегию, реализовывать вопрос деоккупации, мы в том числе должны бороться с коррупцией. Это самый главный бич в Украине, который мешает вопросам как деоккупации, так и поднятию экономики. Мы должны, конечно же, думать и об экономике Украины. Ну и как крымский татарин я не могу сказать о том, что основным ключом или главным ключевым фактором деоккупации Крыма все-таки является крымско-татарский вопрос. И я не постесняюсь, я публично всегда говорил, пусть украинское государство эксплуатирует крымско-татарский вопрос в интересах восстановления целостности Украины. Но крымские татары, как субъект, должны базироваться на том, что Украина должна быть базовым государством для восстановления политических прав и коллективных прав крымско-татарского народа, который сформировался непосредственно на этой территории. К сожалению, в украинском политикуме до сих пор этого не понимают, потому что мы не случайно системно раскручиваем то, что крымские татары являются коренным народом, то, что крымские татары имеют право на самоопределение. Даже вот элементарные моменты, обратите внимание, когда с итальянскими бизнесменами мы говорили, они говорят, ну, понимаете, ну, Россия когда-то владела Крымом, что Россия имеет все-таки отношение к Крыму. И почему мы не можем ездить и торговать, если украинские депутаты ездят на ялтинские форумы в Крым? Мы им объясняем, и мы говорим о том, что вы, итальянцы, вы также имеете отношение к Крыму. Вы также имеете отношение к той инфраструктуре, которая создавалась на протяжении многих лет, и к тому народу, который есть. И ваша часть, ваше участие, вернее, ваших предков, она находится в крови крымско-татарского народа. И поэтому сегодня вы должны понимать, что прямое отношение к Крыму имеет коренной народ Крыма, в котором, в этногенезе которого принимали участие в том числе и ряд европейских народов, которые имеют свои собственные сегодня государства. Поэтому вот эти вопросы, они тоже очень важны. И в этом плане, когда мы позиционируемся, и очень важный момент, исторически важный момент, крымско-татарский народ, как коренной народ Крыма, по сегодняшний день не признал референдум, потому что референдума не было, и коренной народ не участвовал в этом процессе. Крымско-татарский народ, как коренной народ Крыма, не участвовал во всех политических процессах, это выборы и так далее, непосредственно в Крыму. И сегодня украинское государство должно содействовать тому процессу, чтобы коренной народ мог сохраниться, непосредственно сохранить свою идентичность, а также сохранить идентичность украинцев непосредственно в Крыму. Потому что если мы потеряем идентичность наших соотечественников, если мы, скажем, не будем способствовать, чтобы само проживание и нахождение крымских татар в Крыму, это уже есть борьба, это уже процесс деоккупации Крыма, и мы всегда будем иметь право на то, чтобы Крым был деоккупирован, ведь само замещение населения, над которым активно работает Российская Федерация, это не новое, это опыт еще царской России, это опыт Советского Союза, который полностью пытался зачистить Крым от коренного народа. И я просто вот тезисно некоторые моменты сказал. Конечно, это нужно выстраивать в определенные блоки. Экономический блок, политический блок, геополитический блок, скажем, блок информационный, кстати, очень важно. В информационном плане еще с 2015 года, вот смотрите, дело в том, что Российская Федерация по сегодняшний день пользуется в Крыму частотами украинскими. И на самом деле, я помню, очень было много заявлений, мы строим вышки, мы будем перебивать, мы будем подавать наши сигналы и так далее. На самом деле это затратно. А с нашей стороны, что самое простое нужно было сделать, это просто заглушить свои частоты. Для этого это в экономическом плане будет намного дешевле. И, во всяком случае, до Крымских гор всю территорию автономной республики Крым, это в основном северная и центральная часть,
можно с помощью заглушек, и россияне ничего не сделают, создать такие серьезные помехи, что просто крымчане не будут смотреть те каналы, через которые осуществляется подача по тем частотам, подача как раз-таки пропагандистской информации со стороны Российской Федерации. А ведь умы, они формируются за счет той информации, которую получают, и мнение, и позиция. И, кстати, если обращали внимание, вчера Российская Федерация даже на российском телеканале «60 минут» показали мой тезис о том, что Крым легче вернуть, чем Донбасс. На самом деле, единственная основная проблема, на мой взгляд, в Крыму — это замещенное население, которое приезжает непосредственно на территорию Крыма. С материка, из Российской Федерации. И здесь мы должны вести четкую кампанию, чтобы эти люди понимали, что они совершают преступления, что рано или поздно у них заберут это имущество, и что необходимо непосредственно, чтобы они понимали, что им придется освободить. То есть они должны понимать, что они временные жители, и они являются преступниками. И остановить поток приезда представителей российских граждан на территорию оккупированного Крыма. И во всем остальном это вполне реально. Здесь должна выстраиваться четкая кампания. И это вполне реально, когда, ну, допустим, элементарная кампания, когда мы четко информируем о том, что, уважаемый Олег Петрович, вы приобрели земельный участок или дом на территории, там, допустим, города Симферополя, мы вас предупреждаем, что рано вы совершили преступление, и рано или поздно вам придется освободить. И чем больше мы таких вот информационных кампаний будем как узнавать этих Иванова, Петрова, Сидорова? Это же все просто. На самом деле там живут люди. Они же знают, где есть свои, где не свои. За 20 лет, скажем, до оккупации, ведь мы все равно чувствуем, да, и крымские татары, украинцы, и русские, мы чувствуем, кто есть крымчане, кто не есть крымчане. Да, у нас был непростой процесс взаимной интеграции, но он произошел. Слава богу, за все это время у нас не было конфликтов. Да, у нас были там политические разногласия, у нас были какие-то разные взгляды, но в большинстве своем мы чувствуем, кто есть свой, кто не свой. И поэтому вот таким образом вот подобные вбросы, подобные кампании — это тоже активная информационная такая вот политика в отношении тех людей, которые, возможно, и не знают. Они просто на севере всю жизнь работали, заработали денег и решили пенсию провести на юге. И приезжают, покупают жилье, у них достаточно денег и живут там. Но они не понимают, что завтра им просто придется уходить оттуда. А как раз таки это вопрос в том числе реинтеграции, когда мы должны будем, соответственно, давать определенные посылы. У нас буквально 2 минуты осталось, Искандер Ага, если можно вкратце подытожить. Но для того, чтобы подытожить, о стратегии, конечно, невозможно рассказать в пределах одной передачи. Кроме того, я думаю, если у вас будет желание, давайте мы будем специально посвящать вот такие вот передачи, давать определенные посылы, скажем, нашему государству и непосредственно говорить о том, что системно напоминать о том, что такая стратегия должна существовать, и это будет первый посыл к тому, что мы серьезно настроены к деоккупации Крыма. И вот такой вопрос. Для того, чтобы это сделать, то есть чтобы произошла деоккупация, может, непопулярный вопрос, сколько времени для этого надо? Здесь тяжело сказать, потому что когда есть четкая стратегия... Были цифры названы, только произошла оккупация, что российская оккупационная власть просуществует не дольше 5 лет, то есть уже 6-й год. Но смотрите, на самом деле санкционная политика, она работает, санкции действительно работают, и Российская Федерация реагирует на это, и то, что процессы, попытки вернуться к переговорным процессам, это говорит о том, что Российская Федерация вынуждена участвовать в этих процессах. Поэтому я думаю, что для нас, чем раньше, тем лучше. Для нас очень важно, чтобы усиливалась санкционная политика. Понятно, что Западу невыгодна санкционная политика, потому что они теряют миллионы, миллиарды, и, соответственно, им становится сложнее, и мы видим процессы войны экономической между Китаем и Соединенными Штатами Америки. Мы видим ситуацию Сирии
и проблемы беженцев, которые заселяют непосредственно Европу. На этом возникают правоцентристские, вернее, правые силы, такие вот популистские, которые выступают непосредственно уже в поддержку России. И эти все процессы, они взаимосвязаны. И поэтому я думаю, что если мы сохраним санкции, если мы будем усиливать и системно работать в этом направлении, то я надеюсь, что это все-таки произойдет в ближайшее время. Ну вот, собственно говоря, за период нашего общения сейчас, за этот эфир, я выделил 13 пунктов. Собственно говоря, наверное, они и лягут в основу стратегии. Это основные акценты, на которые вы обратили внимание. То есть пройдемся по ним. У нас вот буквально 4 минуты, вкратце. Первое, то есть это формирование государственной политики по деоккупации. Второе, создание органов, которые будут реализовывать данную политику. В том числе и представительных органов Автономной Республики Крым. Третий пункт, то есть принятие ряда законов, которые будут регулировать политику, да, стратегию. Как в сфере экономики, культуры, образования и так далее. Четвертое, отмена части законов, которые вредят политике деоккупации, таких законов, как свободные экономические зоны Крыма, и создание, возможно, перспективных других политик, как, например, свободная экономическая зона Херсон. То есть то, о чем в последнее время уже немало говорят, то есть показать лучшую жизнь на границе. Конечно, а без этого невозможно, как ГДР и ФРГ в свое время. Выстроить взаимосвязь с Крымом, то есть чтобы постоянный был контакт, увеличение коалиции друзей Украины по деоккупации. То есть то, что вы отмечали, что нужно усиливать вот это направление, то есть тех, кто заинтересован, как государство, как и, скажем, международные организации, которые... Да, и не только западного мира, но выходить в том числе на Юго-Восточную Азию. Седьмой пункт вы отметили создание фонда деоккупации и реинтеграции Крыма. Восьмой пункт – это особый акцент в вопросе деоккупации. Это признание крымско-татарского народа коренным народом и создание национально-территориальной автономии как один из сильнейших и основных пунктов по деоккупации. Девятый пункт – это то, что крымские татары как в 2014 году, так и продолжили в течение всех 6 лет выдерживали четкую позицию про государственную целостность Украины. И, я извиняюсь, и они будут выдерживать и продолжать ее, если будет мотивация. А вот как раз-таки вопросы коллективных прав крымских татар, они будут способствовать, что привязанность коренного народа Крыма, крымских татар к Украине, она будет сохраняться. И, собственно, 10-й пункт вытекает из 9-го. Непосредственно продолжение нахождения крымских татар как коренного народа на оккупированной территории. И их нахождение и борьба, то есть, по сути, их само нахождение, там это уже борьба. Есть борьба. 11-й пункт – это информационная борьба, то есть борьба, связанная с тем, чтобы информационно побеждать эту российскую пропаганду. 12-й пункт – это борьба против переселения, то есть народозамещения Крыма, и эта борьба также возможно, эту борьбу возможно вести информационным способом. И 13-й пункт, который вы отметили, это усиление санкционного давления, то есть продолжать делать все шаги, которые будут усиливать международную санкционную политику против России именно за ее оккупацию. И это в конечном итоге становится вот во внешнем плане это ключевым, потому что именно с помощью санкционной политики будет ослабевать экономика Российской Федерации, у нее не будет возможности вести, скажем, подрывную деятельность, вести, скажем, угрозу военную и, соответственно, усиливать еще армию все-таки необходимо в Украине. То есть, по сути, вот это 14-й пункт усиления армии. Таким образом, мы видим, что, в принципе, есть определенные взгляды на то, как этот процесс все-таки реанимировать и привести в действие. То есть, вот есть у нас, по крайней мере, наш гость Эскендер Бариев, член Меджлиса крымско-татарского народа, предложил 14 пунктов по деоккупации Крыма и дальнейшую его реинтеграцию в единое государство Украины. Спасибо большое за то, что вы пришли к нам на эфир и поделились своим видением данных процессов. Будем в дальнейшем встречаться, об этом говорить и вести работу и борьбу на этом пути. Дорогие телезрители, наш эфир подошел к концу, но буквально через 5 минут наш эфир телеканала АТР продолжит Эльвина Сейдбулаева и программа «Заман». Я же с вами прощаюсь, желаю вам хорошего дня и только хороших новостей.
қавесі. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрап, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім іле ерлайымче ай ольмен мен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Yok olacak. Kaçar, bakır, borudan. Merhabanız, Октябрьның 22-сы салу күні эфирде заман, студияда сізлер үшін Эльвина Сидулаева чалыша. Володимир Зеленский Япония сесиетінің мұйым вақиясы олған император Нарухитаның тақтқа чықуф тәдбірінде іштірақ еткен бірінші Украина президенті олды. Тантаналы тәдбір бүгін саба кечті. Японияға 200 девлетінің векілері келіп чықты. Володимир Зеленский бұл қадими вақияларда іштірақ етіві оның үшін бір шереф деп білдірді. Бұл мисалде зиманеви мемлекетте қадими урф әдетлерге үрмет көстерілі. Бұнен бірабер зиманеви технологияларға оларына желіп еттілер. Шуны хатырлатам ки Зеленский Японияға япқан işдереті 2 күнде вамыты жек. Украина президенті андаки үкімет ве иш адамларынен көріші жек. Бұнен бірабер 2 девлет бір-бірінен сияси анлашмалар тізмеген ниетінде.
Нарман форматының лидерлері келечек Курашева Банкуногынды Русия ве Франкистан девлетлерінің президентлері телефон вастасы ле музыка етті. Бұл ақта Кремльдің матбуат кәтібі білдірді, Франкистан тарафы Курашев ақында малымат бермей. Москваның малыматына көре Эммануэль Макрон сөбетлешкен вақыт Владимир Путин Украинада олған вазиет üzerinde тоқтатты. Хусусан Киевда evvel белгінген Минск вен Нарман форматының анлашмаларына амелге кечірме керек деп қайдетті. Кремльдің башы Золотое ве Петровская көлерінде Украина аскерлері өз топырақларынан четлешме керек олғанының қайдетті. Ве Штайнмайер формуласына амелге кечірме керек екен. Украина жебесінде олған вақаларға кечеміз, дұшман Украина незаретінде олған топырақларына игрым кереяты шачты. Мис анлашмаларына бинайен ясақланған 82 калибрлі минометлар Донец вилетіндегі Зайцева койы янна түшті. Бұнен бірабер Донец юнелішіндегі Авдеевка, Верхнетроецка, Вемаринка районларына Русия әскерлері гранатомет, бұй калибрлі пулемет кб селяны ішлетті. Бұнен бірабер Пищевик, Талаковка, Водяное, ве Приазовье көлеріне низбетен душманын силясы кулланылды. Қырымдaki олған вақилаға кечеміз, весиқаларны чекіп алдылар ве аляда қайтармадылар. Бүгін саба саат училерде Ростовдан işgal етілген Қырымға қайтқан машинаны ДПС хатимлері тоқтатқан, анда уч Қырым татары бар. Олар Тнеон Ялталы группа денілген ішінің фигурантлары бойынша кечірілген махкеме отырышуында қайта екен. Facebook сейфетсінде Қырым бірдемлігі берген мәліматына көре микроавтобуста Ансар Османов, Али Керимов ве Амет Сулейманов бұлынайды. Олардан мечбурен пармақ ізлеріні алмаға сонра есе анкета толдырмаға талап еткенлер. Қырым татарларын қаршылық білдірген сон оларының весиқаларını чекіп алғанлар. На наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице, закрылся снутри. И на вопросы не отвечал. Эмир Хусейн Куку, Муслим Алиев, Вен Вербекиров бүгін махкемеде кечірілежек мұнақашада чықыш yapacaklar махкеме отырышы енді Ростов шәрінде башланды. Ялталы группа денілген ішінің дегер фигурантлары тінеуін чықышта бұлынды. Русия кеметі оларының епсілеріні терроризмді қабатлай тінеуін махкеме отырышығы кернгін вазиетте кечті. Мұнақаша девамында адвокатлар дабын кері махкеме кетішаты сачма олғанны қайдетті. Олар кенеде сұрғуда шатлар ялан айтып, экспертлерінің нәтижелеріне бір келмегенін білдірділер. Адвокатлары Қырымда терроризм ве террористлер олмағанны білдірмеге тырыштылар. Қабатлап Қарарысия тамамиле уйдырма ве ишғалчы прокурорларының хаялы деп қайдеттілер. На сегодняшний день Аллах испытывает наш народ, и, по моему мнению, достаточно достойно проходим все испытания. Поэтому желаю всем красивого терпения, богобоязненности, стойкости, крепкого здоровья, дабы мы в очередной раз достойно прошли все эти испытания. Несмотря на те сроки, которые запросил прокурор, они не теряют чувство юмора. А в целом ребята, конечно же, очень обрадовались, что на их заседание, на их процесс приехало очень много людей. Чок Саулунс Джемат. Всех поблагодарили они. Ну и, конечно же, ребята держатся, ребята готовы доказывать свою невиновность. Бүгін өлегечі адвокатлар мұнақашаны екілемеге тырышачақлар, яғанесе қанунсыз қабатланғанлар махкеме отырышығында сонки сөзінен шығышта бұлыначақлар. Сонра әсе қадылар Меслиятлашов одасына чықып, үкім шығарачақлар. Шуны қатырлатмақ істейм ки, ишғачелерінің прокурора қанунсыз қабатланған 6 инсанға умумен есаптен тахминен 100 елні тешкелеткен апис жазасыны берілгенні талап етем. Қырымдaki Ишғалчы юқары махкемесінде Эмине Абдулганиева Киев район махкемесі чықарған қарарыны лағу етмеге тырыша.
Отырышып енді башланды, дайвел қадынға оғылын көрішмеге имкан берілмеді. Ескендер Абдулганиев Ишғалчы телекесізлік қадымлері кешкен сене февраль айында қанунсыз тұтты. Март айындан башлап, қадын баласымен көрішмеге тырыша, ама файдасыз. Ишғалчы қадылар әр вақыт мұражатыны рет етелер. Олар чеші себеплер ұйдыралар. Ишғалчылерінің айтқанларына көре бала анасымен лаф еткенде дәрсін мұй малыматына бережек емаш. Бұл есе ишғалчылерінің тақатына кедер ете білечек екен. Руслан Месутов, Ленур Халилов, Руслан Нараев ve Эльдар Кантемиров Ишғалчы юқара махкемесінде үкімні ләғу етмеге тырышачақлар. Хатарлатам ке, қырымтатарларға низбетін кешкенсене үкім шығарылды. Олар да башқаларға кібі Русияде сақланған Хизбут-Тахрир тәшкілатына алақасы олғанында қабатланалар. Сентябрның сонларында ишғалчылар оларны психиатрик, яғни рухият хастаханесіне йолап, экспертизаны бекледілер. Адвокатлар бұны қанунсыз қабатланғанларға низбет yapılған басқы деп танылар. Сербестлік үчін күре шалы барған ве бойсун маған үчін Олег Сенцов Ukrainian ID Awards мүкафатына наил олды. Сабыр сәси майбус ве Украиналы режиссерға мүкафатта кешкен семне июнын 7-сінде берілген еді, ама оны тек бұл күнлер алып олды, тәфсілатлыжа Лев Хамыздай кейетілі. Оны Русия писханелерінде қанусыз тұтылған вақытта бұтын дүнияда Олег Сенцовға мүкафатлар беріледі. 2018 сенесі июнын 7-сінде бойсун маған саяси майбусын ады Каневдеке Тарасов дағында янғарады. О вақыт о Ukrainian ID Awards мүкафатының бірінші лауреаты оларақ илан етілді. Кулер юзлю ве азатлықта о мүкафатны тек бүгін ала. Моя честь вручити цей Оскар вам. Ukrainian ID Awards мүкафатының тәшкілетшілері шақалашып Украинаның қаны Оскары деп адландыралар. Ама бірінші лауреатының шығыш сөзі бамбашқа. Ильхам бергенлерге минедарлық сөзлері айтачақ еріне, о Кремль әсірлігінден шығарғанларға минедарлық сөзлер айта. Әмді ең асасы Русия писканелерінде аляда инсанлар қанусы тұтылғанны қайдетті. Спасибо за то, что боролись за меня и смогли вытащить. Спасибо за то, что помогли освободиться другим пленом. И, пожалуйста, не забывайте про остальных, кто остался еще в тюрьме, большинство из которых крымские татары. 227. Тюрьма Донбасса, это тоже как минимум, может быть больше. Путин освободил самых медийных, самых известных, чтобы на него это перестало давить. Вот я хочу, чтобы меня продолжили давить все вместе, что пока он не отдаст всех. Ukrainian ID Awards мүкафатының лауреатлары инсаниятлер, тербеслік ве гражданлық менлігі үшін күрешкенлері олабылар деп қайдеті тәшкілетшілері. Ғалиплерінің профессионал жүрелері сәлап ала. Оларының арасында чешет мемлекетлерден келген ұқық емайжілер жимат файлера кірі. Интернет вастасы еле әді инсанларға да сәлеміға имкан берілі. 2018 сенесі Олег Сенцов ғалип шықсын деп ерінкес қол тұтты. Коли обговорювався перший кандидат, перший номінант і лауреат на премію, то в жодного з опитаних нами членів журі не було сумніву, що першим лауреатом має стати саме Олег Сенцов. Його обличчя протягом цих складних буремних 5 років асоціювалося якраз з такими найвищими цінностями. Він зумів в тих нелюдських умовах зберегти гідність, свою відданість і вірність власній країні. Тедбірге келгенлерінің ерінкесінің Олег Сенцов ile ең қиметлі шейлер ақында лаф етмеге имкан олды. Тахминен бір стад девамында сабық сәси майбус инсанларне субетлешті. Субет эснасында қабарчылыққа қаршы күреш, ана ватан қырам, оның ғайрадан Украинаға қайтырмасы ве әлбетте ки Русия писханелерінде қанусыз тұтылғанларнен бағылы мевзулар ақында сөз көрсетілді. С правозащитниками другими, когда мы ездим куда-то на поддержку, вот они тоже поддерживают сомнение, что давайте вот выберем кого-то, кого мы будем раскручивать. Подождите, а почему вот этого будем, а этого не будем? Почему это лучше, этого хуже, того, что мамы нету?
Бу сене Ukrainian ID Awards мукафатының лауреаты оларақ Жумаат Фали Катерина Гандзюк белгіленді. Ләкин өлімден сон. Қадын жинайчылерінің қолларындан өлді. Ой яшаған Херсондаки евы янында жинайчылер оның үсіне екшілікні төкен еді. Нетижеде Катерина Гандзюк хастаханиде вифат етті. Надея Михайлова, Павло Алиник, Заман, АТР. Шымдылық бұл хаберлерінен таныш етмеге едіштіреміз. Бір сәттен сон месекдіші Мұрияны Ситумерова Украин тілінде сізлеріне хаберлерінен таныш етəcек. Бізділі олыңыз. Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, венеде өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжақ олды, құрғаққа девірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан дизленді. Ама пак сулыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар қайнағанчы. Энфес, Қырым-татар қавесі.
Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız халқымыздың istidatlı oyuncusu. Осы келішінден ой яңы бір çizgi, nefes verdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca bal açıklarına ve talebelerine sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Pirimova'ga bağışlanan. Senesi tarihi vatanға қайтымақ ve devletçilikning g'ayridan cheklemek talaplarynyň Kırım Tatar halkynyň milli hareketlerinin toxtatılmaz aksiyalarının belgilendi. 1988 senesi iyun-avgust aylarında güçlü narazılık aksiyalar Kırım Tatarlarının toplu yaşagan bütün regionlarını kapladı. İyunun 9'ında numayışlar Özbekistan'da yüz berdi. Yangiöl'de 5000, Çirçik'te ise tahminen 2000 insan narazılık göstermek için çıktı. 1988 senesi iyunun 12'sinde Taşkent'te ötkürülgen mitinge tahminen 2000 insan çıktı. Binlerce insan Taşkent vilayetinin Bekabat şehrinde aynı mitingni geçirdi. 1988 senesi Kırım Tatarlarının kütlevi aksiyaları. Oktyabrın 27'sinde Bazar kunu Kiev vaxtına göre saat 18'de, Kırım vaxtına göre ise saat 19'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Ми продовжуємо відстежувати усі новини, які стосуються нашої з вами країни. Звісно, про тимчасово окупований Крим ніколи не будемо мовчати і говорити про нього теж. Утім, сьогодні однією з новин стали те, що Гладковського відпустили, хор імені Верьовки потрапив у скандал. Давайте про все це будемо говорити більш детально. У 95-му квартирі висміяли підпал будинку Гонтаревої. Люди кричать «Сором!». Олігарх Коломойський заявив, що впливає на голову фракції «Слуга народу». Той відповів: країною пройшлася хвиля гучних звільнень. Уряд провів масштабні кадрові чистки. І я радий вітати в нашій студії гостя. Це Костянтин Матвієнко, політичний оглядач. Вітаю вас. Вітаю. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Одразу давайте до першої новини. Екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського випустили з СІЗО під заставу. Його адвокат Руслан Волинець повідомив, з обвинуваченням Гладковський не згоден. Ухвала суду, з якому ми не згодні, але ми її виконали. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СІЗО. Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно
здати паспорти. Ви чули позицію Олега Володимировича, він абсолютно, і я з нею згоден категорично, вважає, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, які їм інкримінуються, немає. Пане Костянтине, як взагалі сприймаєте всі ці новини навколо Гладковського? Тому що, пам'ятаєте, передвиборча обіцянка – посадки. Весна прийде, саджати будемо. Ось ці посадки, це вже почався процес? Не думаю. Я от саме цей арешт, а потім вихід під заставу сприймаю як шумову завісу. В країні відбуваються набагато більш важливі, серйозні і глобальні процеси. Передусім мова про приватизацію землі, про приватизацію стратегічних підприємств, включно з інфраструктурними. Тому в порівнянні з тим питання Гладковського, і як я розумію, все-таки не йшлося про ті епізоди, які розслідував Денис Бігус, так, про цю сумнозвісну переписку і таке інше. Йдеться про інші речі. Пан Гладковський очолював корпорацію «Богдан», ви пам'ятаєте, Петра? Продовжує очолювати, він діючий керівник цієї корпорації. Відповідно, такі гроші у нього легально зароблені є. Тобто я не є кровожерливою людиною, і якщо людина не буде чинити протидію слідству, то, очевидно, він може знаходитися в більш пристойних умовах, ніж умови українських СІЗО. Але ще раз наголошую на тому, що такі от буквально світські новини довкола Гладковського, в порівнянні з тим, що реально відбувається в країні, на фронті, в окупованому Криму, це, щиро кажучи, суто дрібниці. Дякуємо за цю відповідь. Ми, зокрема, будемо спостерігати за цим. А зараз давайте до ще однієї важливої теми, яка вже стала дуже і дуже популярною, я би сказав. Зокрема, у Ютубі. Студія «Кварталу 95» висміяли підпал будинку екс-чиновничі Нацбанку Валерії Гонтаревої. Дивимось, як це було. Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала в Лондоні, жінка плакала. Хата горить, горенича, співпало як. Хата горить, горенича, а в Лондоні Валерія думає на Валерича. А генеральний директор Національного хору імені Вірьовки Зіновій Корінець повідомив, чи готовий написати заяву про звільнення після скандалу з номером «Кварталу». Почуємо. Я, в принципі, готовий до будь-якої ситуації, щоб це не пошкодило колективу. Дякую вам дуже. Якщо це потрібно, то так. Тому що колектив цьому не винуватий. Про це Зіновій Корінець повідомив в ефірі телеканалу АТР. І у студії «Квартал 95» відреагували на скандал навколо виступу та встали на захист хору імені Вірьовки. Слухаємо. Саме політики, їх дії і наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участі в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його. Як ви сприйняли цю інформацію? Я глибоко поважаю хор імені Вірьовки, це національний хор. Ми з вами, глядачі, маємо найчастіше разу на рік змогу відвідати концерт хору Вірьовки в Палаці Україна. Все інше у них гастролі. Причому гастролі не в Україні, мешканці інших міст, не столиці, мають ще менше змоги чути цей хор, а я вам гарантую, що аншлаг був би і в Харкові, і в Одесі, і у Львові. Але це дуже колектив, який користується величезною популярністю, і це одна з візитівок України. І от пан Корінець сказав, що колектив не винен в цьому скандалі. Отже, пан Корінець усвідомлює, що скандал таки має місце. Давайте розберемо, що параметри цього скандалу. Перше, цей Кошовий, не пам'ятаю, як його звуть, Євген Кошовий, він не є професійним співаком. Уже одне це те, що це не сатиричний номер, це номер, що називається нижче плінтуса, тому що один момент. Кошовий і високопрофесійний хоровий колектив. Вже дисонанс, вже несмак, вже непристойно. Другий момент. А хто сказав, що сміятися над пожежею – це добре, в кого б вона не сталася? От в будь-якому українському селі та й в містах, якщо траплялася пожежа, все село збігалося її гасити. В цій пісні вони там розповідали про те, що хтось там мріяв солярку підлити в цей вогонь. Безвідносно від того, що це була за пожежа, нехай поліція відповідає на питання, що, власне, там сталося, але коли хор Вірьовки вийшов на сцену 95-го кварталу, щоб насміхатися над горем, це от
От в цьому таки другий параметр цього скандалу. Ми розуміємо, що якби президентом України не був Володимир Зеленський, ніякий би, ви собі уявляєте, щоб за Порошенка чи навіть за Януковича хор вірьовки та опинився на, даруйте, підтанцовці у 95-го кварталу. Це різні жанри. 95-й – це легкий, малопрофесійний, я сказав би, обивательський жанр. Так, це популярно, але це не той глядач. А таким чином хор вірьовки образив свого багаторічного слухача. І я вважаю, що це справді непристойно. І якщо на пана Корінця чинився тиск, він сказав, пан Корінець, колектив в цьому не винен. Питання, а хто винен, пане Корінець? Дайте відповідь на це питання. І почуємо ще одну думку від Сергія Фурси, зокрема, інвестиційного банкіра. Він наживо з телеканалом АТR. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день. Ну а на вашу думку, хор імені Вірьовки образив свого глядача? Ну, мені важко, я не знаю, хто глядач хору імені Вірьовки, але я думаю, що те, що відбувалося на цій сцені, образило будь-яку людину, яка має гідність. Тому, напевно, і глядачів, і, власне, слухачів хору Вірьовки також, хто б вони не були. Пане Сергію, в ефірі нашого телеканалу очільник хору імені Вірьовки сказав, що якщо ці скандали буде продовжувати набирати обертів таких, то він напише заяву на звільнення. Чи правильна це реакція директору хору? Дивіться, правильно, і те, що він вибачається, правильно. В Україні є проблема, відсутній інститут репутації. І люди роблять будь-що, будь-які речі, і потім, байдуже, все рівно за це нічого не буває. Отут в цьому випадку зустрілися два світи. Світ глядачів 95-го кварталу, яким все байдуже, і світ, власне, притомних людей, які рухають цю країну вперед. І вони зіткнулися і не впізнали один одного. Тому для того, щоб розвивався інститут репутації, потрібно, щоб були якісь наслідки. І в тому числі, до речі, там, можливо, антикорупційний суд має розглядати кримінальну справу, бо відомо, що хор Вірьовки до цього залучив депутат. А що це, як не використання службового становища? Пане Сергію, і от Ірина Бекешкіна в ефірі АТР також сказала, що взагалі цей скандал навколо хору може вплинути на транш МВФ, тому що там дуже великий ланцюжок впливу олігарха на ту чи іншу подію. Ви з цим погоджуєтесь? Ну, дивіться, дійсно певний вплив є, і про це казав і міністр економіки пан Милованов. Чому? Бо зараз найбільша проблема і найбільші ризики для економіки України – це фактор пана Коломойського. І тому дуже важлива позиція власне української влади, тобто пана Зеленського у цьому протистоянні. Протистоянні по лінії Приватбанку, протистоянні по лінії Україна і Коломойський. І так виходить, що ми можемо припустити, що квартал говорить те, що думає Володимир Зеленський. І такі думки пана Зеленського на фоні того, що на фоні його ставлення до пані Гонтаревої, на фоні його підтримки Коломойського, це дуже дійсно лякає. І може знов ж таки не те, що зупинити, але це буде додатковим важелем для наших міжнародних партнерів, для того, щоб почекати. Тому що для них важливо, щоб українська влада відстоювала інтереси українських платників податків, а не пана Коломойського. А те, що ми чули, що пані Кравець сказала, що Зеленський вичитує жарти. Тобто він, можливо, бачив цей жарт, пропустив його, бо він відповідає йому внутрішньому світогляду. І в такому випадку це дійсно дуже небезпечно з точки зору подальшого розвитку подій навколо Приватбанку. Дякую вам дуже, пане Сергію. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був наживо зі студії телеканалу АТР. І в продовження цієї теми екс-очільниця Нацбанку Валерія Гонтарєва прокоментувала жарт над підпалом її будинку. Почуємо. Це сором. Насміхатися над людським горем – це неможливо уявити у цивілізованому суспільстві. Щодо цинізму 95-го кварталу сумнівів давно нема, але участь у цьому народного хору – це вже сором для всієї країни. Ну і бізнесмен Ігор Коломойський також не мовчав, він гумор оцінив і далі пряма мова, що саме він сказав щодо цього виступу. Браво! Дуже сподобався. З приводу того, що згоріла від сорому. Так не останнє ж майно згоріло, що тільки в неї хата згоріла, а скільки на Донбасі хат згоріло. Коли вони будуть жартувати, розмовлятимемо. Ви взагалі у цій ситуації вбачаєте якусь таку помсту між колишньою екс-очільницею Нацбанку і між
олігархом Ігорем Коломойським? Якісь вирішення таких особистих стосунків? Я вбачаю в цьому хайп. От у нас пройшла президентська кампанія на хайпі, парламентська кампанія на хайпі, і оцей хайп продовжується. Тепер просто у тих, хто його використовував як політичну технологію, тепер у них з'явилися такі потужні інструменти, як хор вірьовки. На сьогодні-завтра вони, мабуть, вийдуть на сцену оперного театру Київського там чи Львівського і будуть використовувати ці приміщення, вже які призначені все-таки для класичного, традиційного мистецтва, будуть використовувати там для своїх 95-х кварталів. Тому я вбачаю в цьому справді, пан Фурса, мені дуже імпонує його аналіз, це сором для країни, але це сором, якого припустився і міністр культури, і президент, ну і безумовно артисти хору. Я знаю людей, які відмовлялися брати участь в подібних, зокрема і хорових колективів українських, які відмовлялися брати участь у подібних заходах навіть за значні суми. Ну, зокрема, от в ефірі АТР пан голова хору імені Вірьовки, він сказав, що він сам особисто приймав це рішення. І він спочатку колектив не хотів це робити. Вони просили якісь правки внести. Утім, режисери все ж таки заспокоїли і сказали, що ні, все нормально, режисери кварталу. І все ж таки погодились. Ну і давайте в продовження цієї теми. В Міністерстві культури вже відреагували на участь хору імені Вірьовки в номері кварталу. Прошу пряму мову заступниці міністра культури Ірини Подоляк. Цікаве гіпотетичне питання. Якщо держава розвернеться з фінансовою підтримкою до джерел нематеріальної культурної спадщини, так сказати, до відтворення і вивчення фольклорних форм, чим зараз займаються, наприклад, Божичі, гуртоправці, Гуляйгород, Древо і багато інших, а паралельно відмовиться від фінансування соцреалістичних проєктів, як от хор Вірьовки, даючи подібним колективам можливість самостійно виміряти свою потрібність глядачу і спроможність, як це роблять зараз інші. І зараз долучаємо до нашої розмови Айдера Мождабаєва, журналіста. Він наживо зі студією. Айдера, вітаю вас. Вітаю. Айдер, ну для вас безпосередньо це ганьба чи все ж таки помилка голови хору імені Вірьовки? Я думаю, что со стороны главы хора это ошибка. Эти люди все-таки живут в другом измерении немножко, и хоровые певцы — это не политические сатирики, это не их вина, на мой взгляд. Другое дело, что тут изменило чувство меры и чувство вкуса сценаристам-юмористам. Конечно, людям классической, скажем, народной музыки не следовало бы в принципе в это лезть, но с другой стороны я могу себе представить, но это же примерно то же самое, как вот звонят от президента. Вроде и не президент звонит, да, но звонят из квартала, все же понимают, что квартал имеет отношение к Зеленскому уже много-много лет и просят, да еще и по договору заплатить. В общем, можно бы и отказаться. Но вот вдруг ты откажешься, а потом будут какие-то последствия. И вроде бы, это же номер эстрадный какой-то там, да, мы от этого далеки, мы хор, мы спели там и ушли. А получилось, что, оказывается, нужно вымерять каждое слово и уместность каждого слова, и уместность даже твоего присутствия где-то. И, конечно, очень хорошо, что и министр культуры отреагировал сразу, он принес извинения, и даже министр экономики понял, чем это может быть чревато, хотя это вроде не его сфера, и тоже написал пост по этому поводу. Айдере, зокрема, лунають вже такі думки, зокрема і в Міністерстві культури України, що чи не лишити взагалі без держфінансування хор імені Вірьовки? До такої радикальної ідеї як ви ставитесь? Я против. Чему сам? Потому что есть вещи в стране, которые не могут быть самоокупаемыми. Я понимаю, что замминистра культуры это сказала в ответ на критику, но есть вещи, которые не поддаются денежному измерению. Например, народное искусство, народная культура, народные песни, к сожалению, в постсоветском нашем пространстве еще не заняли того места, которое занимает, например, в Америке кантри. Они не могут быть самоокупаемыми, в принципе, такое искусство сейчас, да. Это то же самое, как, я не знаю, не может быть самоокупаемым там канал АТР тоже, да, в условиях, в которых мы находимся в изгнании, нам никто, естественно, рекламу не дает, у нас
крымско-татарский язык вещания вперемешку с украинским государственным языком. И понятно, что у нас эфир не может быть коммерческим, и поточной рекламы у нас никакой быть не может, и, соответственно, коммерческих денег. Есть сферы, которые государство должно регулировать само, отдавая какие-то культурные, политические приоритеты. Собственно, для этого и существует правительство. Иначе все бы регулировал рынок, и как бы умываем руки, и пусть все как хотят, так и живут. Я считаю, что ни истерики, ни хайпа не должно быть. Хор должен существовать, это им и так наука, что вот влезли не в свое дело и в итоге получили и от власти в том числе, и от общества, это по полной программе. В общем, каждый должен заниматься своим делом, на мой взгляд, и тогда таких казусов будет меньше. Дякуємо дуже за вашу думку, за те, що долучились до нашого ефіру. Айдар Муждабаєв, журналіст, був наживо зі студії телеканалу АТР. І, пане Костянтине, коротку репліку, відходячи від слів Айдара Ага, щодо фінансування цього хору, державного фінансування. Бо я нагадаю нашим глядачам і вам одразу, що лунала пропозиція взагалі лишити без держфінансування після цього скандалу. Айдар Ага сказав навпаки, що цей скандал втихомириться і все ж таки треба лишити, це буде як урок. Я згоден з паном Айдаром і категорично згоден з заступником міністра культури пані Подоляк. От є хор Вірьовки, є ансамбль Вірського, є капела Ревуцького, є ряд хорових класичних колективів, театральних труп, передусім це оперні театри, у нас їх дуже мало, в Італії 8 тисяч, і там черга зі спонсорів стоїть, щоб спонсорувати театр, але Ла Скала державний, і Гранд-Опера в Парижі державна, і Віденська опера фінансується за бюджет, і ні в кого, ні в якої пані Подоляк не виникає ідея, це справді непристойно. І після цього, після заяви пані Подоляк, вона має подавати відставку. Це не та людина, яка може займати бодай якісь не менші адміністративні посади в такій дуже складній сфері, як управління культурою. Тому це просто некомпетентність і безвідповідальність. І така заява гідна відставки поза всяким сумнівом. Дякуємо за цю позицію. Будемо далі відстежувати цю новину. Ну а далі до ще однієї новини, не менш також резонансної. Бізнесмен Ігор Коломойський розповів, що має вплив на голову фракції «Слуга народу» Давида Арахамію. Почуємо. Арахамия, «Слуги народа», который является главой фракции, заявлял, что вы имеете влияние на народных депутатов «Слуги народа». Его не любите, потому что на него вы повлиять не можете. Как вы можете? Кого не люблю? Арахамию Это мой товарищ вообще. Это ближайший наш товарищ. А вы имеете влияние на депутатов? На Арахамию? Ну, на Арахамию. Ну, на депутатов нет, на Арахамию точно имеет. Ну а сам народний депутат Давид Арахамія відреагував на це. Давайте послухаємо. Треба було ще сказати «кращий друг», а то не всі можуть повірити. А Дубинського не знає. Що ж, завжди цінував гарне почуття гумору Ігора Валерійовича Коломойського. Це, звісно, я так розумію, були жарти, але, як кажуть, у кожному жарті є доля жарту. Ви вірите у те, що все ж таки вплив олігарха все ж таки існує і є на депутатів? Дуже точно поставлено питання. Я не знаю, чи він є, але я вірю в те, що він таки має місце. Загалом фракція «Слуга народу» вже зараз відчувається, що там утворюється принаймні 3 середовища, і не всі з цих 3 середовищ контролюються Ігорем Валерійовичем, і не всі контролюються президентом Володимиром Олександровичем. Ця фракція ще зробить не один сюрприз як українському суспільству, так і її, ну, скажімо, як би це м'якіше висловитися, її тіньовим і нетіньовим керманичем ми ще багато чого побачимо. Інша річ, що от за такими справді незначними темами суспільство не отримує інформації набагато більш важливішої про тарифи, про індексацію пенсій і зарплат, про те, що в поточному бюджеті найгірше виконуються статті, які стосуються закупівлі їжі і ліків там для всіх необхідних закладів. От про ці речі нам слід говорити, тому що Ігор Валерійович нам з вами дасть ще не один світський привід. Ми довго будемо півтони його спічів аналізувати, але це не те, що актуально на сьогодні для суспільства. Деокупація, війна, нормандський формат, який швидше за все не відбудеться. Тобто є стільки речей, які суспільство хоче і має право розуміти і знати, і за допомогою, звичайно, журналістів, зокрема вашого телеканалу, але ці речі йдуть на другий план. Мені це, чесно кажучи, не зовсім є зрозуміло. Ви згадали щойно про деокупацію, і от, до речі, в рамках цього питання є така новина. Колишній КВНщик, суддя гумористичного шоу «Ліга сміха» Сергій Сивохо тепер радник секретаря РНБО. Фото свого посвідчення він опублікував у Фейсбуці. Давайте подивимося.
РНБО. Починаю тиждень у новій посаді. Радник секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу. Для мене це велика відповідальність. Планів неймовірна кількість. Попереду багато важкої та важливої роботи. Сподіваюсь на вашу підтримку. Не підведу. Ми дуже часто говоримо про кадрову політику нової влади, і вона інколи викликає дуже багато запитань. Утім, все ж таки, як то кажуть, віра і сподівання є. У вас віра і сподівання на те, що Сергій Сивохо щось зробить краще в РНБО є? Знаєте, я ніколи не цікавився біографією пана Сивохо, але я можу припустити, що у нього немає, хоча він людина, я так розумію, десь за 50, в нього немає жодного досвіду ні дипломатичного, ні безпекового чи спецслужб, ні правоохоронного. Тому уявити собі, що пан Сивохо може порадити пану Данілову, як секретарю Ради національної безпеки і оборони, я собі просто не уявляю. От у мене є одна порада до РНБО. От серед багатьох питань деокупації і реінтеграції ми абсолютно упустили гуманітарний аспект. Зокрема, в Криму. От вивезли з галереї Айвазовського 27 полотен до Третьяковської галереї, нібито на виставку до 200-ліття Айвазовського. І так, і не повернули. Забудовується бухта Капсель, це на Меганом. Тобто зараз окупанти її забудовують, знищують природу. Кримський заповідник фактично розчленовано на три частини. Забудовується Севастополь абсолютно в неможливих параметрах. І скажіть мені, будь ласка, де кримінальна справа прокуратури Криму? У нас є прокуратура Криму, у нас є представництво президента України в Криму, який очолює цілком фаховий спеціаліст. Але у нас це питання абсолютно пішло в сторону. А це санкційні питання. От те, що викрали 27 полотен з галереї Айвазовського, це жоден пристойний музей після цього з Третьяковської галереї не повинен взагалі працювати. І напевно, на початку окупації такою і була позиція світових музеїв, вони не працювали з краденими фондами. А тепер це вже потроху Україна не порушує кримінальних справ, Україна не заявляє відповідних нот протесту, це питання зовсім пішло, а це річ, яка от не менш значуща, ніж, припустимо, військові аспекти чи інфраструктурні аспекти. Ми про це забуваємо. І, на жаль, я боюся, що і ситуація з кримськими татарами теж знаходить в Криму, на території Криму, недостатнє висвітлення в українських засобах масової інформації. Ось ці от речі, мені здаються, більш актуальними, ніж жарти Ігоря Валерійовича. Ну от про кадрові призначення, зміни, звільнення також будемо говорити і далі. Зокрема, очільник Київської обласної адміністрації Михайло Бно-Айріан пішов у відставку. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, процитувавши роман Івана Багряного. Увага на екран. Ліпше умерти раз, умерти гордо, з незламаною душею, аніж повзати на колінах і вмерти двічі, морально і фізично. Але в першім варіанті ще є шанс взагалі не вмерти. Андрій Чумак, сад Гециманський. Ця людина, насправді, трошки невідома, незрозуміла нікому, тому що рівно 100 днів він пробув на своїй посаді. Я так розумію, він призначений вже новою владою. Так. І пішов. Тобто, про що це може нам говорити? Ну, він відомий лише тим, що він є однокласником голови парламенту, пана Разумкова. А більше, чесно кажучи, справді я про нього нічого не можу сказати, за винятком цієї чудової цитати, яку він навів. Ну, я радий, що він читав Багряного, це справді, ну, я думаю, 1% українського чиновництва взагалі знає цього автора. Я вже не кажу про те, щоб його читати. Добре. А це говорить якраз про певний рівень культури і рефлексивності. Очевидно, саме цей рівень культури і не дозволив йому перебувати на цій посаді далі. Тому що Київська область дуже складна. Там сходиться величезна кількість корупційних інтересів, які нова команда Зеленського жодним чином не гальмує і не тамує їх. І я думаю, що він, не знайшовши підтримки в уряді, не знайшовши підтримки, я припускаю, чому людина може піти у відставку. То від собі, вас призначають на посаду голови Київської обласної державної адміністрації, у вас весь склад чиновництва залишився ще попередній, почистити його дуже складно, у вас немає підтримки згори від вашого начальства, і людина опинилася поміж жорнами. Якщо це так, то тоді вона, очевидно, прийняла правильне рішення і пішла у відставку. Але тоді, я думаю, що це була перша заява, після того, як відставка задоволена, я думаю, ми почуємо, можете запросити його, наприклад, до вашої студії. І нехай він розкаже про реальні причини, чому він зробив такий крок. Ну, зокрема, будемо намагатись зв'язатися з ним. Ну, а в продовження тему очільник Кабінету міністрів Олексій Гончарук розповів про чималі кадрові зміни в держустановах та обласних адміністраціях. Давайте послухаємо.
Наше завдання максимально швидко оновити керівництво Національного агентства з питань запобігання корупції. Це дуже важливий орган в системі антикорупційних органів. Ми зробимо як уряд максимально все від нас залежне для того, щоб максимально швидко цей орган перезапустити, і він запрацював так, як він мав запрацювати. Ще кадрові питання. Ми вчора звільнили керівництво Державної служби морського військового транспорту і призначили виконуючі обов'язки. Там також буде конкурс. Також були призначені, ми погодили призначення, запропоновані нам Офісом Президента. Це Київська обласна державна адміністрація, там замінили очільника обласної державної адміністрації. Призначили Кіровоградську, Луганську, Харківську, Чернігівську обласні державні адміністрації. Про що можуть говорити такі масові кадрові зміни? Ну, мене тут просто образили слова прем'єра. Ми погодили кадрові пропозиції, зроблені нам Офісом Президента. Взагалі-то Україна парламентсько-президентська республіка. І всі процедури конкурсні здійснює уряд. Уряд виносить рекомендації, і тоді президент своїм указом призначає ту чи іншу особу на посаду голови обласної державної адміністрації. В даному разі прем'єр від нас навіть не приховував, що кадрові питання вирішуються не там, де вони мають вирішуватися за законом про Кабінет міністрів України, за законом про державну службу, а вирішується в Офісі Президента. Нагадаю, що цієї установи немає в жодному з українських законодавчих актів. Ні в Конституції, ні в законі. У нас є адміністрація президента. Те, що вони самовільно перейменували на Офіс, не внісши ніяких змін до законодавства, теж говорить про те, що там, очевидно, є юристи в цій адміністрації президента, називаю правильно, як в Конституції написано. Але, мабуть, рівень їхньої фаховості не є достатнім. Ну і новопризначена виконуюча обов'язки глави НАЗК Наталія Новак розповіла про першочергові цілі агенції. Почуємо. Дійсно, велике завдання – це перезапустити роботу Національної агенції з питань запобігання корупції, тому що агенція не може не працювати цей час, поки буде проведений конкурс. Агенція повинна виконувати свої повноваження, але повинна працювати набагато ефективніше, ніж це робив попередній склад агенції. Наше завдання – промоніторити, вивчити якомога більше декларацій. Ми хочемо зробити акцент не просто на всі декларації, а визначити саме, відбирати ті декларації, де є найбільше ризики корупції, що дозволить нам набагато швидше очистити владу. Які проблеми були у попередньому складі ЦВК? НАЗК. Так. Головна проблема, їх було кілька. Перша, справді невисока фахова якість її співробітників. Невизначеність повноважень. І одночасно у нас є управління КСБУ, яке займається запобіганням корупції. Вона так називається К. Так? У нас є спеціалізована антикорупційна прокуратура. У нас є Державне бюро розслідування. І от тепер ще є НАЗК. Просто от розумієте, коли стільки установ, стільки органів, то між ними так чи інакше виникають конфлікти. Пам'ятаєте, от конфлікт Ситника і Холодницького, наприклад. Так що от ці обставини, вони створюють гальмування в роботі. Сподіваюсь, я, до речі, палко вітаю це призначення пані Наталії Новак, тому що я давно її знаю, дуже давно. Я знаю, як і депутата Київської міської ради, і депутата Верховної Ради. Знаю, що вона людина принципова і відповідальна, тому переважно скептично ставлячись до багатьох кадрових призначень, які нам пропонує команда Зеленського, це призначення я абсолютно вітаю. Дякуємо за цю відповідь. І давайте, у нас лишається 5 хвилин до завершення ефіру, до ще однієї не менш важливої теми. Влада не має стратегії деокупації Криму. Про це в ефірі телепроекту «Мост» повідомила народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Верещук. Давайте послухаємо. Дійсно, стратегії на сьогодні деокупації, деанексії Криму немає. Якщо по Донбасу є бодай би мінський перемовний формат і навіть нормандський, назвімо це, то по Криму немає жодної платформи, яка б вела перемовини з Російською Федерацією. Який це сигнал для спільноти?
Некомпетентність. Ну дивіться, чому у нас припинено авіасполучення з Кримом? Правильно? Абсолютно правильно. Правда, Коломойський вимагає, щоб йому тепер компенсували те, що його літаки мають облітати Російську Федерацію, бо Росія не пускає українські літаки. В той же час, скажіть мені, будь лака, а чому у нас легко з Одеси поїхати до Москви потягом? У нас купа потягів бігає Москва-Україна. Це неправильно. Ми маємо, якщо блокувати, то блокувати. Україна залишається одним з найбільших торгівельних партнерів. Якщо вам скажуть, що кримський титан працює не на українській сировині, не вірте. Саме на українській сировині кримський титан працює, тільки трошки в обхід тепер. Да? Через перекоп не повезеш, бо це буде очевидно. Тому через Росію. Далі. Ми не ведемо ніякої санкційної політики щодо тих суден, які заходять в кримські порти. Є поодинокі позитивні приклади, які якраз говорять, що можна вести таку роботу, вона не ведеться. Ці вежі Бойка, пам'ятаєте вежі Бойка? Так, звісно. Росіяни крадуть у нас газ на нашому шельфі в Одеській затоці оцими вежами. Україна тут теж нічого не робить. Робить вигляд, що цього не відбувається. Чому робиться такий вигляд? Тому що є підкилимові домовленості. І ці підкилимові домовленості з відходом президента Порошенка нікуди не поділися. Вони залишаються як в транспортному сполученні. Ми почали експортувати електроенергію з Російської Федерації. Тобто Україна тільки говорить, я вже згадував в сьогоднішньому нашому з вами ефірі, що не порушуються кримінальні справи по фактах тих злочинів, які відбуваються на території Автономної Республіки Крим і місті Севастополя. Тобто, от коли ця пані заявила, що вони не мають стратегії деокупації, у Порошенка її теж не було, правда, вони не ризикували цього заявити. Добре, зізналися, що у вас стратегії деокупації немає. Гаразд, тоді збирайте фахівців, а вони ще не всі з України виїхали, збирайте фахівців з міжнародного права передусім, але так само із інфраструктури, із охорони довкілля, із збереження культурного надбання. Я можу ці теми дуже довго продовжувати аж до ювенальної юстиції. Так от, збирайте їх, і по кожному напрямку у вас виникнуть пропозиції, і ви їх зможете реалізувати. Але, очевидно, не є метою реалізувати стратегію деокупації, якої немає. Очевидно, намагаються зберігати потаємні домовленості з Росією. Якщо є такі підкилимові домовленості, як ви кажете, то як же їх побороти тоді? Якщо одного президента змінили, прийшов Володимир Зеленський, який пообіцяв якраз от все це вирішувати і зробити деолігархізацію. Ой, деолігархізацію пообіцяв зробити, як цікаво. Ну, дивіться, я б почав би з транспортного сполучення. Далі, я б розширив би санкційний список товарів. От президент Путін, чи, здається, прем'єр Медведєв постановою свого кабінету, у них там є список українських олігархів, включно з паном Новінським, наприклад, який взагалі-то є активістом руського міра. Так от, вони ці санкції час від часу розширюють. Або знімають, коли там треба труби або колісні пари. Так от, передусім, це перестати торгувати з Російською Федерацією. Припинити транспортне сполучення. Ці дві речі. І міжнародні суди. Те, що я казав про злочини, які коять окупанти на території Криму, вони мають знаходити відображення в офіційних документах України з тим, щоб це були вже матеріали для міжнародних судів. Окупанти якраз тижні-два тому активно готували Кримський канал, по якому раніше з материкової України в Крим подавали воду. Готували його, реконструювали, палили дерева, вирубали і бетонували там, де тріснув бетон. Весь цей канал готували до подачі води. Як ви взагалі вбачаєте цю інформацію у випадку того, якщо Україна материкова все ж таки відновить водопостачання в Крим? Відновлення водопостачання рівнозначно визнанню окупації такою, що відбулася, і що ми не збираємося цій окупації ніяк опиратися, що ми не збираємося відновлювати свою територіальну цілісність. Врешті, дивіться, якщо ми імпортуємо електроенергію, якщо у нас є транспортне сполучення, то питання води, ну це символічне значною мірою питання, тобто ми напуваємо Крим, чи ми його не напуваємо. Наскільки я знаю, це даруйте вже такий певною мірою інсайт, все-таки правляча команда не готова піти аж на те, щоб вони дуже чутливі до громадської думки, вони дуже чутливі до того, що в Києві відбувалося 14 жовтня. Тому я думаю, що якщо окупанти готували, вони ж не дурні гроші витрачати намарно. Отже, домовленість була, але очевидно, що вона не може бути реалізована принаймні до весни. Ви бачите, яка зараз осінь. Я боюся, що Крим буде потерпати наступного року просто від нестачі харчів, а в Російській Федерації у самої не так багато орних земель, які б вона могла застосувати для того, щоб все-таки нагодувати і кримчан. Дякую вам за ваші думки, дякую за те, що завітали до нас до студії.
І Костянтин Матвієнко, політичний оглядач, був гостем цієї години в нашій студії. Я нагадаю, що ви можете найцікавіші фрагменти з ефіру АТР передивлятися на нашій сторінці YouTube, телеканал АТР. Підписуйтесь саме зараз, і там, звісно, прямий ефір телеканалу так само зможете спостерігати. Вже за 5 хвилин в цій студії випуск новин «Заман», а я повертаюся за 15 хвилин обговорювати найактуальніші питання як України, так і світу, і, звісно, тимчасово окупованого Криму. Дякую, що довіряєте. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız halkımızın istidatlı oyuncusu O'zi kelishidan o yangi bir Nefes. çizgi, nefes verdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca bal açıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. В 1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчике – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda. Seni kim sızlatır ekan bu dunyoda? Seni kim yig'latır ekan bu dunyoda? Seni kim ağlatır ekan bu dunyoda? Qirmim, agar men olmasam dunyoda.
Sen meni qorchala muqaddes Qırımım. Qalbimni parchala muqaddes Qırımım. Sesimni parchala muqaddes Qırımım. Sana qul olurum. Sağ qalsam dünyada. Yurtuna qul olmaq baktır bu dünyada. Vatanlı baxtsızlar yoxdur bu dünyada. Qırım, sen menim üçün taxtsın bu dünyada. Senin üçün ölerim, sağ qalsam dünyada. Жовтня, вівторок, 2070-й день окупації Криму, 12-та в Україні. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Урія Сітумєрова. Вітаю вас. Володимир Зеленський став першим українським президентом, який взяв участь у найважливішій політичній події Японії – інтронізації імператора Нарухіто. Церемонія пройшла сьогодні зранку. Почесні гості з'їхалися до Японії з понад 200 країн світу. Володимир Зеленський наголосив, що для нього величезна честь спостерігати за стародавнім обрядом. Це приклад того, як сучасні країни можуть співіснувати, і глибока повага до традицій, і впровадження новітніх високих технологій. Нагадаю, робочий візит Зеленського до Японії триватиме ще 2 дні. Окрім участі в інтронізації, український керманич має зустрітися з представниками тамтешнього уряду та бізнесу. Запланована і низка двосторонніх політичних переговорів з лідерами іноземних країн. Майбутню зустріч нормандської четвірки напередодні обговорювали телефонами президент Росії та Франції. Принаймні так повідомляє прес-служба Кремля. Французька ж сторона подробиці цих переговорів наразі не розголошує. За повідомленнями з Москви, у розмові з Еммануелем Макроном Владимир Путін говорив про ситуацію в Україні. Зокрема, наполягав, що Київ нібито має реалізувати всі раніше досягнуті домовленості в нормандському форматі та Мінську. Очільник Кремля прямо вказував на розведення сил на 2 узгоджених ділянках лінії зіткнення біля населених пунктів Золоте і Петрівське, а також імплементацію в українське законодавство так званої формули Штайнмаєра. Вілла за 10 мільйонів євро і не в Росії, в Італії. Український нардеп Олексій Гончаренко показав, як живе та відпочиває у вільний від пропаганди час любимчик Путіна, телеведучий Соловйов. На узбережжі озера Комо він знайшов дачу головного російського пропагандиста та виклав відео на своєму ютуб-каналі. На кадрах можна розгледіти великий будинок із басейном, прислугою, красивим садом та квітами. Те, що Соловйов закликає до війни в Україні, пропагує руський мір і при цьому спокійно має нерухомість в ЄС і регулярно тут відпочиває, український нардеп вважає несправедливістю. Вот сделал такие листовки. Хочу здесь поклеить. Вот видите, здесь люди вот отдыхают, семьи с детьми. Да, и они даже не знают, что рядом с ними живет вот такой вот подонок и негодяй, на руках которого кровь и которого нужно судить. Поэтому я хотел бы, чтобы они об этом узнали. И я сейчас тут их такие листовки размещу. Нужно его включать в санкционный список и прекращать его тут вояжи. Ну вот теперь прямо на дверях домика Володи Соловьева есть объявление о том, что его разыскивают за то, что он убийца и пропагандист и виноват в смерти тысяч людей. Майже 2 десятки ворожих обстрілів за добу на Східному фронті. Минулої ночі бойовики знову били по українських опорниках із заборонених Мінськом мінометів. 82-гі міни розривались неподалік Зайцевого на Донеччині. Окрім того, на тому ж Донецькому напрямку російські найманці поливали вогнем з гранатометів і великокаліберних кулеметів українські позиції в районі Авдіївки, Верхньоторецького і Мар'їнки, а також біля Пощевика, Талаківки і Водяного на Приазов'ї.
Почути тих українських бійців, які вже відслужили на Сході і тепер намагаються побороти свої страхи, біль та сумніви. У Києві пройшов допрем'єрний показ документальної вистави «Голос». На сцені непрофесійні актори, учасники АТО, 9 героїв розповідають про пережити на Донбасі. Вікторія Козуб докладніше. Наші вороги чекають, що ми стомимось. І чим жорстокіша боротьба, тим втомленіші бійці. Бійці, які втомилися занадто, програють. А твої руки в крові? Це остання репетиція перед виходом до глядачів. На сцені 9 українських героїв. Вони потрапляли під ворожі обстріли, переживали полон, втрачали друзів. Сьогодні виходять на сцену, аби розказати свої історії. Ми частина суспільства, яка захищає цю країну і яка також є частина цієї країни безпосередньо, коли повернувся додому чи коли поїхав туди на війну. Як ми захищали, так потрібно і нас захищати. Але навколо люди забувають про це. І потрібно щоразу нагадувати. Вистава, власне, про революцію людини навколо війни. Це вистава про кожного з нас і про те, що війна поруч, не в сенсі те, що вона за 700 кілометрів від Києва, а в сенсі про те, що ми, ветерани, біля вас. Ви навіть не можете не здогадуватися, що ваш там якийсь там добрий приятель айтішник, він там був, я не знаю, в Іловайській, скажімо, да, чи там був в Пісках, чи там пройшов Дебальцево. І це та сама війна, яка просто поруч з вами, поруч з нами всіма. І оце, напевне, той мотив, який спонукав учасників говорити. Виставу створили за 10 днів. Історію обирали на кастингу серед ветеранів. Усі учасники спектаклю – непрофесійні актори. У діалогах вони відтворюють свої історії зі Сходу і ніби вдруге їх переживають. Если вот зритель хорошо слушает, мы готовы выложиться на полную и рассказать ту историю, которую мы прожили в районах 2014 года, да, и, непосредственно в боевых действиях. Вот это то, что у нас больше всего в душе болит. Очень часто со сцены уходим со слезами на глазах. Их, конечно, никто не видит, мы их скрываем, но это так. Чтобы вы понимали, что это постановка, и все, что мы говорим, это вот, как вы говорите, импровизация. Люди, они ведь как звери. Они привыкают, что нужно брать, чтобы жить. Брать свое, брать силой. Либо они порежут скот и наедятся, либо они сдохнут сами, или ихняя стая разорвет их самих на куски, чтобы нажираться. Ділитися особистими переживаннями зі сцени – справа непроста. Однак саме тут, кажуть бійці, вони знаходять підтримку, якої не бачили ніде більше. З більшою частиною родини ми майже припинили спілкування. Ми не сварились, але у нас просто різні погляди, ми розійшлися як чужі люди. І це дуже складно пояснити, що деякі люди на війні мені ближче і дорожче за мою тітку, за моїх троюрідних братів. Допрем'єрний показ проходить у вузькому колі запрошених. Утім, у глядацькій залі із сотня вільних місць, із табличками позивних та прізвищ бійців, які загинули на Донбасі. Виставу «Голоси» вже показали в Івано-Франківську, Дніпрі та Львові. За Києвом, Харків та Запоріжжя. Частину зібраних від показу коштів організатори передадуть на благодійність. Вікторія Козуб, Максим Кондратенко, Заман, АТР. За незламну силу у боротьбі за ідеали свободи Олег Сенцов удостоєний премії Ukrainian ID Awards. Нагороду українському режисерові та колишньому політбранцеві Кремля присудили ще 7 червня 2018 року. Однак отримав він її лише тепер. Лауреатів премії обирає професійне журі, правозахисники, громадські діячі та прості українці через інтернет-опитування. Перевагу віддають тим, хто показує гідний приклад боротьби за гуманізм, свободу та громадянську гідність. Відносно Олега Сенцова торік всі були одностайні. Маю честь вручити цей Оскар вам. Спасибо за то, что вы боролись за меня и смогли вытащить. Спасибо за то, что помогли освободиться другим пленом. И, пожалуйста, не забывайте про остальных, кто остался еще в тюрьме, большинство из которых крымские татары. 227. Тюрьма Донбасса. Это тоже как минимум, может быть, больше. Путин освободил самых медийных, самых известных, чтобы на него тот перестал давить. Вот я хочу, чтобы они продолжили давить
все вместе, что пока он не отдаст всех. З повітряними кульками і знову майже мирно. Так минула 8-ма ніч протестів за незалежність в іспанській Каталонії. На вулицях її столиці Барселони сотні мітингувальників скандували гасло «Ми мирні люди» і бавилися надувними мечами. Щоправда, дехто з них таки не витримався і закидав поліцейські машини яйцями та кульками з фарбою для гри з пейнтбол. Однак, як і минулої ночі, обійшлося без підпалів та сутичок із силовиками. Нагадаю, хвилю насильства у Каталонії на початку минулого тижня збурило рішення Верховного суду Іспанії, який кинув за грати 9 лідерів каталонських сепаратистів. За час протистоянь на вулицях Барселони поранень зазнали майже 600 людей, і половина з них правоохоронці. У кайданках опинилося майже 200 протестувальників, і кілька десятків з них досі під арештом. Ми покоління, народжене всередині каталонського процесу незалежності. Ми, молодь, роками виходили на вулиці, щоб мирно протестувати, але з нами поводилися як з терористами. І ми втомилися. Якщо потрібно, ми можемо бути жорстокими, і ми це показали. Але ми за мирний протест. Не треба ставитися до нас як до людей, що чинять лише насильство. 3 людей загинули. В Бразилії посеред вулиці на людей та машини впав невеликий літак і загорівся. Пожежу охопило кілька автомобілів. Трагедія сталася у місті Бело-Орізонті на південному сході країни. Літак зазнав катастрофи одразу після злету з місцевого аеропорту. Відомо, що серед жертв пілот літака, водій однієї із загорілих автівок і випадковий перехожий. Це все, чим встигаю поділитися. Більше вже за годину кримсько-татарською розповість Ельвіна Сідбулаєва. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. Дякуємо за вашу довіру і гарних вам новин. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız halkımızın istidatlı oyuncusu Осы келішінен o яңы bir çizgi, nefes berdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca balaçıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. В 1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане.
В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчаке – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР. Taqdir merhametsiz, şefqatsiz kade. İnsanni çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost ille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baxtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutnen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baxtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozumnun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanım olsun. Гладковського відпустили, хор імені Вірьовки засудили, а Сергій Сивохо тепер заступник секретаря РНБО. Ось такі новини маємо, і саме зараз їх будемо обговорювати вже у більш масштабному варіанті. Поїхали. У 95-му квартирі висміяли підпал будинку Гонтаревої. Люди кричать «Сором!». Олігарх Коломойський заявив, що впливає на голову фракції «Слуга народу». Той відповів: країною пройшлася хвиля гучних звільнень. Уряд провів масштабні кадрові чистки. І цієї години будемо спілкуватися з Борисом Тізенгаузеном. Він є експертом з управління репутацією. Я вас вітаю. Добрий вечір. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Давайте одразу швиденько до обговорень найактуальніших тем. Екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського випустили з СІЗО під заставу. Його адвокат Руслан Волинець повідомив, з обвинуваченням Гладковський не згоден.
ухвала суду, з якому ми не згодні, але ми її виконали. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СІЗО. Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно здати паспорти. Ви чули позицію Олега Володимировича, він абсолютно, і я з нею згоден категорично. Вважаю, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, якими інкримінуються, немає. Чи можемо ми тут говорити, що посадки вже почалися? Ну, как минимум, имитация посадок началась точно. Ну, але ж вона і не завершувалась, імітація. Да, ну, тут ведь дело вот в чем. Доказать топ-коррупцию в Украине практически невозможно. Потому что все это делается не руками министров, не руками депутатов, все это делается руками помощников, всевозможных решал. В лучшем случае по делу Укроборонпрома может сесть бухгалтер вот этой Optima спецдетали, но никак не те, кто просто давал какие-то указания, физически не управляя, там, ну, не находясь на должности при этом. Поэтому Гладковский, ну вот он не мог влиять там, на тендерные закупки, но, как мы видим из переписок, там совсем другая схема была разработана. Поэтому топ-коррупцию доказать крайне сложно в Украине. И поэтому решили пойти по другому пути. По пути времени Аль Капоне, да, когда Аль Капоне сажали не за убийство и ограбления всевозможные, а за неуплату налогов. Да. То есть то, что можно доказать. Вот по Пашинскому можно доказать вот эту бытовуху, стрельбу. По Гладковскому вот эту историю с Кразами и Богданом, возможно, ее можно будет доказать. И, насколько я понял, там в прокуратуре еще 3 дела сейчас по Гладковскому существует. Посмотрим, что там в них есть. То есть, да, главное взять резонансную такую фигуру, которая ассоциируется у всех с крупным коррупционным скандалом или просто неприятно, и посадить ее, потому что есть общественный запрос. Давно спрашивают, когда же будете сажать. Ну вот, мы сажаем. А тут уже дальше можно, например, говорить, ну такой у нас суд. И вот тут для меня такое разочарование, все-таки это вот наш антикоррупционный суд, который заработал не так давно. Я помню, как мы все надеялись на НАБУ, когда запускалась НАБУ, надеялись на САП. Сейчас, судя по результатам работы и НАБУ, и САП, ну, они крайне неудовлетворительны, мягко говоря. То есть сейчас можно все сбрасывать на суды, что это, мол, в судах дела разваливаются, но мы-то уж проведем реформу, и тогда начнем вот реальные посадки. На самом деле это те же тезисы, которые повторяла предыдущая власть. Поэтому сомнительно, что будут какие-то серьезные посадки. Ну, а кого еще можно посадить? Олигархов, ну там разваливать монополию в первую очередь нужно, доказывать, что они там были определенные сговоры, что они наживались на бюджетных каких-то деньгах, незаконно приватизировали что-то. Крайне сложный процесс, тем более все олигархи любят вывести собственные дела в другую юрисдикцию, в Лондон куда-то туда подальше, и там судиться долго и нудно. Дякую за відповідь. Давайте до ще однієї теми резонансної. Студія «Кварталу 95» висміяли підпал будинку екс-чиновниці Нацбанку Валерії Гонтаревої. Дивимось, як це було. Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала в Лондоні, жінка плакала. Хата горить, горе не час. Співпало як. Хата горить, горе не час, а в Лондоні Валерія думає на Валерича. До речі, за 23 години це відео вже в YouTube назбирало 500 000 переглядів. Ось таким резонансним воно стало. Ну а генеральний директор Національного хору імені Вірьовки Зиновій Корінець прокоментував виступ свого колективу з сатиричною піснею в ефірі телеканалу АТР. Почуємо. Мені соромно. Мені соромно, тому що це соромно. Я перейшов в якійсь мірі стосовно такого творчого плану, тому червону лінію, певно, яку не потрібно було погоджуватись на це. Такого характеру пісень в колективі не має бути. І більше не буде. Це точно. Навіть це не моє рішення, це і колектив вже розуміє, що такого не буде. І у студії «Квартал 95» відреагували на скандал навколо виступу та встали на захист хору імені Вірьовки. Слухаємо.
Саме політики, їх дії і наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участі в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його. Розкручений цей скандал, на вашу думку? Чи все ж таки ганьба тут є? Ну, судя по тому, кто писал сегодня в моей ленте про эту историю, то есть это довольно органичный взрыв такой общественный, который, ну, в котором люди, в общем-то, не поняли, ну, и пытались объяснить, что есть вещи, над которыми можно смеяться, есть вещи, над которыми нельзя. Вот «Квартал» называет эту историю сатирой. Я вообще сомневаюсь, что сатира – это определение, которое можно применить вот к юмору «Квартала», потому что это далеко не сатира. То есть к «Кварталу»-то на самом деле вопросов нет. Они годами так шутили, они шутили так про политиков, там были обидные высказывания. А вот вопрос к заслуженному хору, который годами строил свою репутацию не только в Украине, но и за рубежом. И я вижу, что руководитель абсолютно искренне извиняется. То есть он не ожидал той волны, которая будет, ну, произойдет там в обществе, и как отреагируют на это. Поэтому в данном случае, мне кажется, что там и увольняться ему не нужно, просто нужно сделать выводы, с кем заключать контракты и на какие тексты, а с кем нет. Потому что ты можешь действительно десятилетиями строить образ, имидж своего коллектива и вот одним таким скандалом перечеркнуть все в один день. Зокрема, в Міністерстві культури України вже так говорили неоднозначно, але про те, що а чи не лишити взагалі без держфінансування хор імені Вірьовки. Там, зокрема, пан Корнієць, він в ефірі телеканалу ТР сказав, що 2 мільйони 700 тисяч гривень на місяць виділяється державних грошей. Ви як цю інформацію сприймаєте? Я думаю, что право на ошибку имеют все. Вопрос в другом, с каким лицом и с какими словами ты выходишь из этой ошибки. Если ты искренне извиняешься, понимаешь, что сделал глупость, ну, все мы люди, да? Ну вот в данном случае я думаю, что такие жесткие меры уж точно не нужно применять, потому что у коллектива огромный репертуар, они представляют и Украину за рубежом в том числе, и делают для имиджа, для образа Украины тоже много. Поэтому так жестко наказывать за один глупый контракт, мне кажется, это слишком. Ну і екс-очільниця Нацбанку Валерія Гонтарєва також прокоментувала жарт над підпалом її будинку. Давайте послухаємо її слова. Це сором. Насміхатися над людським гором – це неможливо уявити у цивілізованому суспільстві. Щодо цинізму 95-го кварталу сумнівів давно нема, але участь у цьому народного хору – це вже сором для всієї країни. І зараз, якщо я правильно розумію, редактори мені підказують, що Тарас Козак у нас на зв'язку, президент інвестиційної групи «Універ». Правильно я розумію? Так, доброго дня. Доброго дня, пане Тарасе, вітаю вас. Ну і, зокрема, цікава ваша думка. Ми тут обговорюємо у студії якраз питання хору і ось цієї скандальної історії. Ваша позиція яка, як громадянина, в першу чергу? На мій погляд, це неприйнятно, коли державний хор висловлює таку свою позицію, втручаючись в боротьбу чи в оцінку якихось певних експертів, які вони не розбираються в заслугах тої ж Гонтарєвої чи в тому, що вона зробила. І оцінка цієї пожежі, чи оцінка стосунків між Гонтарєвою і Коломойським, на мій погляд, це така надмірна сатира, яка не повинна мати місце в таких серйозних справах. Спалити будинок, спалити машину і жартувати над ним, коли ти політичний ворог, мені здається, неприйнятно, особливо коли серйозну участь в цьому бере така державна, серйозна нібито структура, як Народний хор. Пане Тарасе, в ефірі АТР Ірина Бекешкіна, вона припустила наступне, що ось цей скандал з хором імені Вірьовки може вплинути і на транш МВФ, пов'язуючи це якраз з конфліктом Коломойського, Гонтарєвою і так далі. Ви розділяєте цю думку? Я не думаю, що конкретно виступ хору якось сильно може вплинути на це, але вся низка, а саме і переслідування Гонтарєвої, і підпал будинку, і підпал автомобіля, і в тому числі
пов'язаний якимось там зв'язками з президентом, екс його компанія, це говорить, що тим більше, що ми розуміємо, що президент не продав, наскільки я пам'ятаю, свою частку в кварталі, а передав її в управління. В зв'язку з цим це може бути прив'язано, що президент Зеленський, верніше, його можуть сказати, що його позиція теж проти Гонтаревої. А нагадаю, що сама Валерія Гонтарева має велику підтримку в міжнародній фінансовій і економічній спільноті, і, зокрема, МВФ неодноразово відзначав її позитивну роль в очищенні банківського сектору України. Пане Тарасе, дякую вам за вашу думку, за те, що долучилися до ефіру. Тарас Козак, президент інвестиційної групи «Універ», наживо був зі студією телеканалу АТR. Ну а зараз долучаємо одразу Ігоря Кондратюка, шоумена-телеведучого, до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас. Вітаю. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Ну, зокрема, пане Ігоре, розпочнемо з нашумівшої теми про пісню і виступ в ефірі 95-го кварталу, у ефірі 1+1, хору імені Вірьовки. От вони заспівали пісню «Горіла хата палала». Після цієї пісні чи не згоріла популярність і, так би мовити, рейтинги хору імені Вірьовки? Я не знаю насправді, чи згоріли вони чи ні. Про це можуть сказати тільки... Доброго дня, вибачте, забув привітатися. Про це можуть сказати лише, не знаю, продажі квитків, наприклад, концерт в Палаці Україна. Мені це невідомо. Тут вони трошки підмочили свою репутацію, м'яко кажучи, особливо керівництво цього хору, тому що не треба було йти на такий номер, тому що цей номер ганебний, низькопробний, неетичний і так далі. Те, що практикує квартал всі майже свої останні роки. Що зараз має зробити керівництво хору, на вашу думку? Дивіться, наскільки я сьогодні дивився там трошки стрічку, керівництво хору, здається, вибачилось. Мені сподобалось, що міністр культури, молоді і спорту Володимир Городянський вибачився перед Гонтаревою за такий невдалий, абсолютно неетичний виступ хору «Вірьовка». Чому вибачився міністр? Тому що насправді це національний хор, який знаходиться на утриманні держави, і його фінансування йде окремим рядочком в бюджеті міністерства, яке зараз очолює Володимир Бородянський. Я думаю, що на цьому інцидент для них вичерпано. Сподіваюся, що цей досвід їх навчить. Для мене це було незбагненно. Якось, вибачте, на мій погляд, культура – це трошки інша історія, ніж те, що показує квартал. Пане Ігоре, але тут ще є наступна, так би мовити, моя особиста думка, проблема. Коли цю пісню співали, зал реготав. Чи є тут проблема громадськості і нашого виховання? Є проблема громадськості. Країна будується зверху, а не знизу. Значить, все, що відбувається зараз в країні і не відбулося за майже 30 років її незалежності існування, в цьому винні не ті, хто регочуть в залі глядацькій України, а ті, про кого іноді вдало, а в основному невдало жартує квартал, і ті, хто сидять на верхах. Тому, чесно кажучи, я в цьому сенсі сказав би наступне, що якщо не буде недолугих жартів в такій масовій кількості і в таких палацах, то ржати буде особливо нікому. От що я вам хочу сказати. Скоро буде виступ Жванецького, людину, якої абсолютно точно почуття гумору є, теж буде забитий зал. І будуть сміятися, але це буде інший зріз української аудиторії. Ми маємо ту публіку, яку ми розважаємо, розумієте? Це закон шоу-бізнесу. Якщо завтра буде розкручений популярний співак, якого буде нецензурна лексика, на нього будуть ходити люди. І будуть вважати, що це нормально. І будуть вважати, що це прийнятно. Дякую вам дуже, пане Ігоре, за вашу думку, за те, що долучилися до ефіру. Ігор Кондратюк, телеведучий шоумен, був наживо зі студії телеканалу АТR. Ну і повертаючись до обговорення цієї теми, в Міністерстві культури вже відреагували на участь хору імені Вірьовки в номері кварталу. Прошу пряму мову заступниці міністра культури Ірини Подоляк.
Цікаве гіпотетичне питання. Якщо держава розвернеться з фінансовою підтримкою до джерел нематеріальної культурної спадщини, так сказати, до відтворення і вивчення фольклорних форм, чим зараз займаються, наприклад, божичі, гуртоправці, гуляйгород, древо і багато інших, а паралельно відмовиться від фінансування соцреалістичних проєктів, як от хор «Вірьовки», даючи подібним колективам можливість самостійно виміряти свою потрібність глядачу і спроможність, як це роблять зараз інші. Ну, от бачите, ось знову повертаємось до обговорення фінансової підтримки, фінансування. Чи можна цю заяву, пані Подоляк, сприймати як все ж таки реакцію на дуже і дуже велике обурення спільноти? Безусловно, потому что, мы же видим, что 80% людей, которые высказались об этом, они абсолютно негативно отреагировали. Ну, тут еще проблема в том, что те, кто реагировали позитивно, они, как правило, сидят тихенько и боясь вот эту волну гнева на себя вызвать. Но я бы здесь, например, немножечко поспорил с госпожой Гонтаревой, которая говорит, что вот подобные шутки в европейском современном обществе – это ужас и, ну, достаточно посмотреть или купить один номер «Шарли Эбдо» и глянуть, какой формат шуток там. То есть там у нас и про убийство детей шутят в Сирии, там шутят абсолютно про страшные вещи, о которых там и говорить-то не все могут. Поэтому погони за рейтингами, «Квартал», например, переходит определенную грань. Просто «Кварталу» нужно понять, что сжигая, вот имея собственную аудиторию и в некоторой степени сжигая себя в репутационных рейтингах, не нужно втягивать туда остальные коллективы. Тем более те, в общем-то, которые содержим мы с вами. Ну, так ведь и есть. Государственное финансирование – это наши с вами налоги. И если я не хочу, чтобы этот коллектив такое исполнял, то я вполне потребовать от Минкульта вообще закрытия этого проекта. И замминистра говорит, простым языком, говорит следующее. То есть вот у нас есть целый ряд коллективов на госфинансировании. Если их отпустить в свободное плавание, в реальной экономике, вот пойдут ли вообще просто так на эти концерты люди? Будут ли они самоокупаемы? Если нет, то зачем тогда ми содержимо ці архаїки, да? Ну, з іншого боку, так. От я зараз онлайн дивлюся, якраз YouTube, 531 866 переглядів вже у цього відео. Зокрема, це продовження теми обурення глядачів. 38 тисяч дизлайків і 10 тисяч лайків. Це, до речі, от на YouTube-каналі «Кварталу» це дуже рідкісна така от подія, щоб кількість дизлайків перебільшувала кількість лайків. Це так примітивно, ми зараз з вами судимо, але менше з тим 500 000 переглядів за 23 години. Ну вот прямая демократия в действии. Народ нажатием лайк-дизлайк голосует за приятие вот этого номера. Ну що ж, давайте від теми культури перейдемо до теми політики, хоча, як показує практика, це дуже пов'язано. Бізнесмен Ігор Коломойський розповів, що має вплив на голову фракції «Слуга народу» Давида Арахамію. Давайте послухаємо. Арахамия, «Слуги народа», который является главой фракции, заявлял, что вы имеете влияние на народных депутатов и «Слуги народа». Его не любите, потому что на него вы повлиять не можете. Как вы можете... Кого не любят? Арахамию. Это мой товарищ вообще. Это ближайший наш товарищ. А вы имеете влияние на депутатов? На Арахамию? Ну, на Арахамию. Ну, на депутатов нет, на Арахамию точно имеет. Ну, а сам народний депутат Давид Арахамія вже відреагував на коментар Ігоря Коломойського. Почуємо. Треба було ще сказати «кращий друг», а то не всі можуть повірити. А Дубинського не знає. Що ж, завжди цінував гарне почуття гумору Ігора Валерійовича Коломойського. Ну, зрозуміло, що це був такий собі жарт, стьоп, як сказав Павло Казарін, що це той, що жартівник Ігор Коломойський, але менше з тим, наскільки ймовірний вплив олігарха на народних депутатів? Ваша думка особисто? Ну, безусловно, влияние это есть, просто потому что, во-первых, олигарх влияет на целый ряд силовиков, которых он в свое время мог лоббировать и ставить. А все олигархи у нас как раз с этого начинают. Чтобы обезопасить себя, как минимум, на базовом уровне, они так или иначе ангажируют определенных силовиков топ-уровня и, в общем-то, через них потом чувствуют себя немножечко спокойней. То есть, когда ты имеешь влияние на силовые структуры, ты
по определению имеешь влияние на любого человека в этой стране. Потому что, как говорится, знаете, был бы человек, а дело найдется на него потом. Поэтому вот, ну, Коломойский в данном случае пошутил. Я вообще в последнее время вижу, что у Игоря Валерьевича не все в порядке с позиционированием, потому что, например, Коломойский, который ставит селфи из офиса президента, это человек, который не очень уверен в себе, ему нужно доказывать то, что я сюда вхож, и со мной тут все считаются. Це вже психологія. Да, и психология, безусловно. И по последним назначениям, то, что там некоторых людей в Нацбанке оставили, с которыми Коломойский всю жизнь воевал, это говорит еще о том, что и по кадровой политике идут несостыковки и с Кабмином, и с самим Зеленским. То есть я думаю, что Коломойский по этому поводу в последнее время может немножечко понервничать. Дякуємо за відповідь. До ще однієї теми. Колишній КВНщик, суддя гумористичного шоу «Ліга сміха» Сергій Сивохо тепер радник секретаря РНБО. Фото свого посвідчення він опублікував у Фейсбуці. Давайте подивимося. РНБО. Починаю тиждень у новій посаді. Радник секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу. Для мене це велика відповідальність. Планів неймовірна кількість. Попереду багато важкої та важливої роботи. Сподіваюсь на вашу підтримку. Не підведу. Що може Сергій Сивохо нарадити секретарю РНБО? Як ви гадаєте? Но то, что человек всю жизнь там играл в КВН и в Лиге смеха, это не говорит о нем как о глупом или там абсолютно беспомощном менеджере. То есть нужно глянуть, что там у него за базовое образование, вообще способен он оценивать. Но мне кажется, что это немножечко чересчур все-таки. И вот самое популярное слово тех людей, которые знакомы с Сергеем и которые писали ему и тегали его в своих постах, было слово «зачем». Зачем? Ну, мы же понимаем, что Совет национальной безопасности — это не Минкульт, например, да? Это как бы структура посерьезней намного, на мой взгляд. Так. И от каждого твоего совета может зависеть очень многое для страны в целом, тем более для воюющей страны. Поэтому я все-таки, как и абсолютно аккуратный оптимист, даю ему 2 недели проявить, ну, посмотреть вообще, что он там будет делать, какие... Он наверняка же начнет писать посты, давать отчеты о работе, говорить, что до меня все было плохо, а теперь станет все хорошо, ну, как все новые чиновники. Я хочу просто глянуть уровень квалификации этого менеджера без его бэкграунда КВНовского или Лиги смеха. Ну, будемо дивитись. Ну, а зокрема, очільник Кабінету міністрів Олексій Гончарук розповів про чималі кадрові зміни в держустановах та обласних адміністраціях. Давайте подивимося. Наше завдання максимально швидко оновити керівництво Національного агентства з питань запобігання корупції. Це дуже важливий орган в системі антикорупційних органів. Ми зробимо як уряд максимально все від нас залежне для того, щоб максимально швидко цей орган перезапустити, і він запрацював так, як він мав запрацювати. Ще кадрові питання. Ми вчора звільнили керівництво Державної служби морського військового транспорту і призначили виконуючі обов'язки. Там також буде конкурс. Також були призначені, ми погодили призначення, запропоновані нам Офісом Президента. Це Київська обласна державна адміністрація, там замінили очільника обласної державної адміністрації. Призначили Кіровоградську, Луганську, Харківську, Чернігівську обласні державні адміністрації. Ну а очільник Київської обласної адміністрації Михайло Бноайріян пішов у відставку. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, процитувавши роман Івана Багряного. Почуємо. Ліпше умерти раз, умерти гордо, з незламаною душею, аніж повзати на колінах і вмерти двічі, морально і фізично. Але в першім варіанті ще є шанс взагалі не вмерти. Андрій Чумак, сад Гециманський. Рівно 100 днів побував на цій посаді пан Михайло. З чим ви пов'язуєте таке гучне і, я б сказав, навіть трошки пафосне звільнення з цитуванням Багряного? Ну, и вообще, я думаю, что скоро мы будем свидетелями хлопания дверью, и люди будут писать статусы ВКонтакте, да, меня легко потерять, там, невозможно найти, там, и так далее. Ну, потому что ты объясни, почему ты уходишь. Не нужно вот Він ніде не пояснив це. Да, но не нужно этого пафоса. Не давай людям додумывать, что тебя оттуда выжили, что это связано с атаками
депутатов, связанных с Игорем Валерьевичем Коломойским в последнее время на тебя, что ультимативно ему вообще предлагали: давай собирай чемоданы, мы тебя все равно дожмем. Ты же чиновник, тебе дальше работать, у тебя какая-то репутация сформирована. Объясни людям простым языком, как это сделал Данилюк, например, в свое время. Да, он сказал: я не согласен с политикой, которую проводит Богдан, поэтому я ухожу, я остаюсь хорошим другом президента, я готов ему всегда дать совет, со мной считаются там за рубежом. Он объяснил конкретно, что он не согласен с политикой, которую проводит там глава офиса. А вот эти вот странные как бы цитаты, да, мне кажется, что это не уровень чиновника. Ну і новопризначена виконуюча обов'язки глави НАЗК Наталія Новак розповіла про першочергові цілі агенції. Давайте послухаємо і її. Дійсно, велике завдання – це перезапустити роботу Національної агенції з питань запобігання корупції, тому що агенція не може не працювати цей час, поки буде проведений конкурс. Агенція повинна виконувати свої повноваження, але повинна працювати набагато ефективніше, ніж це робив попередній склад агенції. Наше завдання – промоніторити, вивчити якомога більше декларацій. Ми хочемо зробити акцент не просто на всі декларації, а визначити саме відбирати ті декларації, де є найбільше ризики корупції, що дозволить нам набагато швидше очистити владу. Дуже зараз багато про кадрові зміни говоримо разом із вами. Ну от щодо НАЗК. Що ж заважало попередньому складу НАЗК робити ті речі, за які каже пані Наталя? Очищення влади. І вчергове ми востаннє це чули 5 років тому. І знову. Да, у нас как-то цикличность абсолютно стабильная. Новый состав любого министерства, любого ведомства, который заходит туда, будь то МОЗ, будь то МИД, будь то еще какое-то министерство или ведомство, говорит о том, первую неделю говорит о том, как все ужасно, все развалено, здесь до нас просто беспредел. Мы сейчас возьмемся, и все будет хорошо. На самом деле хорошо не становится, потому что люди вникают. Меняется же только руководство. Верхний этаж здания меняется, а внизу вот эти все департаменты, в которых эти все мутные серые истории происходят, они остаются прежними. Я недавно общался с одним, не буду его называть в эфире, с одним новоназначенным чиновником, и он говорит: у нас поступило задание от президента разрушить все схемы в области. Я говорю, чтобы их разрушить, их нужно понимать. Вы, говорю, какие первые схемы собираетесь разрушать? И он говорит: ну, какие найдем? Я говорю: понятно, спасибо. Ну, то есть желаю хорошего плодотворного года. Хорошего дня, денег нет, но вы держитесь. Да, ну то есть эти схемы нужно понимать, они никуда не денутся. Если ломать схемы, значит, это нужно советников брать себе, силовиков, СБшников, которые понимают, что как, причем не из этой области, а абсолютно из другой. Давать им хорошую заработную плату, не 16, не 20 тысяч гривен. Как он может бороться со схемой, которая приносит 5 миллионов долларов дохода на зарплате в 30 тысяч гривен? Ну, к нему придет завтра человек и скажет: вот тебе 500 000 от этого всего, давай закроешь глаза. Он скажет: ура, конечно. Ну, тобто я правильно розумію, що нині зламати цю схему неможливо, взагалі ці всі схеми і зламати усі ці стереотипи? Я думаю, что здесь нужна команда, жесткая команда, отстраивать вертикаль вниз под себя, не делать мифические реформы какие-то прокуратуры или там службы безопасности, а просто ядро, как минимум, идейных людей на хорошем, может привлекать финансирование откуда-то со стороны, хотя это нонсенсом звучит, на очень хороших зарплатах, аналогичных, например, руководителям «Нафтогаза», да, зарплаты и премии там космические. Вот с такими деньгами люди будут рвать и метать и искать схемы эти везде. Ну и не нужно распылять это на 150 тысяч антикоррупционных органов, которые, в общем-то, по итогу друг с другом начинают воевать. Я недавно прилетела новость к нам прекрасная из Нью-Йорка, где уже про наших прокуроров Нью-Йорк Таймс пишет, что мы, оказывается, тут узнали, что ваши прокуроры, там, тот же Кулик и господин Луценко, генеральный прокурор, это они готовили дело и возили нам его сюда показывать, дело на Байдена-младшего. То есть это нонсенс. Топ-борцы с коррупцией, по идее, в Украине
торгуют на ярмарке делами, просто чтобы усидеть в своем кресле. Об этом пишет одно из ведущих изданий Соединенных Штатов. Все это там читают и понимают, что это за трэш у нас здесь происходит, что Украина — это настолько серая зона, где борец с коррупцией, один из самых главных, приезжает приторговывать в обмен на кресло какими-то делами. Это, конечно, печально. Ну і 5 хвилин до завершення ефіру у нас і тему Криму хотілося б трошки теж говорити. Влада не має стратегії деокупації Криму. Про це в ефірі телепроекту «Мост» повідомила народна депутатка від «Слуги народу» Ірина Верещук. Почуємо. Дійсно, стратегії на сьогодні деокупації, деанексії Криму немає. Якщо по Донбасу є бодай би мінський перемовний формат і навіть нормандський, назвімо це, то по Криму немає жодної платформи, яка б вела перемовини з Російською Федерацією. Про що це може свідчити? Ну, это говорит о том, что тему Крыма, особенно в последнее время, все пытаются обойти, и у нас в том числе, потому что ходит мнение, что если затронуть тему Крыма, то сорвется нормандский формат, сорвется минский формат. С Россией надо потише быть, знаете, как с отцом-алкоголиком в доме. Нужно тихонько ходить, чтобы все было нормально. Ну, по большому счету, Россия так себя и ведет сейчас. Россия жестко сказала, что тема Крыма закрыта. Песков об этом говорил, и Путин об этом говорил. Поэтому тему Крыма сейчас, чтобы, не дай бог, не сорвались переговоры в нормандском формате, никто не трогает. Я думаю, что к этой теме можно будет вернуться после, но Верещук сказала абсолютную правду. Нет стратегии, потому что стратегия может быть либо отнять силой этот Крым, но это тысячи жертв, это кровь новая, это гуманитарная катастрофа, причем и с нашими жителями в Крыму в том числе, или никак, ну то есть Россия не отдает. Ну, добре, а чи може бути позитивним той крок, що нинішня нова вже влада, вона визнає те, що вони не мають стратегії деокупації Криму? Бо попередня влада все ж таки говорила, боролася, санкції і так далі. Утім, не визнавала те, що стратегії такої не існує. А санкции — это ведь не стратегия. То есть санкции — это отдельный процесс, который, ну, санкции накладываются на Россию за аннексию Крыма, и европейские лидеры говорят о том, что эти санкции не будут сняты до тех пор, пока проблема, а точнее оккупация Крыма, не исчезнет, аннексия. Поэтому в данном случае санкции, ну, они будут продолжаться. Только вот вопрос в том, что время-то не на нашей стороне играет. Россия в ПАСЕ вернулась. Россия укрепляет свои позиции и с помощью лоббистов, в том числе в Европе. И как только здесь сдвинется с мертвой точки история по Донбассу, России будет много поблажек дано. Я думаю, что и этот Северный поток-2 будет достроен. Потому что Путин сейчас играет, меняет риторику, играет в большого миротворца. Под таким, под его менторской рукой сейчас происходит вот эти обмен пленными. Там, але ж насправді там гроші мають вплив. Конечно, конечно, но мы видим, что пока Россия нас переигрывает на международной арене. Дякую вам за вашу позицію, за ваші відповіді. Борис Тізенгаузен, експерт з управління репутацією, був гостем цієї години на нашій студії. Я нагадаю, що найцікавіші фрагменти з ефіру АТР ви можете шукати і знайти на нашому ютуб-каналі телеканал АТР. Підписуйтесь саме зараз. Там, до речі, і прямий ефір телеканалу АТР так само постійно для вас. Вже за 5 хвилин у цій студії випуск новин «Заман» з поточними новинами. Ну а за 20 хвилин Гульсум Халілова. Я їй передаю інформаційну естафету. Вона так само триматиме вас у курсі усіх поточних новин, які стосуються як тимчасово анексованого Криму, так і материкової України. Дякую, що за ТР, і дякую, що довіряєте. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну.
С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Мингли Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız халқымыздың истидатлы ойыншысы. Осы келішінен o яңы бір çizgi, nefes berdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca balaçıklarına ve talebelerine sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. «1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчаке – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР. Enfes, Qırım Tatar qavesi. Nasıl bir kunlarga qaldık qardaşlar. Bu uzun yollarda taldık qardaşlar. Aman bitip yandık qardaşlar. Ko'zimiz o'g'inde sabiylar o'li. Dünya bizga baqib, bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kulya. Dunyoga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilib keldik. Vatanға ko'z tikib qurbanlar berdik. Bizni kene bo'leler bir shina ile. Dunyo bizga baqib bir ko'znen ag'lay, bir ko'znen kulya. Qalmadi aramizda birlik kengashi. Shuning uchun qizdirmay vatan kunyashi. Shuning uchun yurishmi ey xalqim ishim. Shuning uchun bag'ringni xanjarlar tili. Hepimiz xabardiq mingan qamirday.
Қарышып қалмайық бір топ чамырдай. Кесіліп башлады қорған тамырдай. Яшаймыз бұларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі, не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel bu топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Ей фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Merhaba, Октябрьнің 22-сы салы күні эфирде заман студияда сізлер үшін Эльвина Сидулаева чалыша. Володимир Зеленский Япония саясатының мұйым вақиясы олған император Нарухитаның тақтқа шығу тедбірінде іштірақ еткен бірінші Украина президенті олды. Тантаналы тедбір бүгін саба кечті. Японияға 200 девлетін векілері келіп шықты. Володимир Зеленский бұл қадими вақияларда іштірақ етігі, оның үшін бір шереф деп білдірді. Бұл мисалде зиманеви мемлекетте қадими үрфадетлерге үрмет көстеріле, бұнен бірабер зиманеви технологияларға оларны желп еттілер. Шуны хатырлатам ки Зеленскийнің Японияға япқан ішзәреті 2 күн девам етечек. Украина президенті андаки үкімет ве іш адамларынан көрішечек. Бұнен бірабер 2 девлет бірі-бірінен саяси анлашмалар тізмеге ниетінде. Нормат форматының лидерлерінің келечек құрашывы бір күнігінде Русия ве Франкистан девлетлерінің президентлері телефон вастасы ле музыкре еттілер. Бұақта Кремльнің бадбуат кәтібі білдіре. Франкистан тарафы құрышыв ақында малюмат бермей. Москваның малюматына көре Эммануэль Макрон сөйбетлешкен вақыт. Владимир Путин Украинада олған вазет үзерінде тоқтады. Хусусан Киев да евел белгіленген Минск ве Норманд форматының анлашмаларына амелге кечірме керек деп қайреті. Кремльнің башы Золотое ве Петровская көлерінде Украина аскерлері өз топырақларынан четлешме керек. Олғаныны қайдетті ве Штайнмайер формуласына амелге кечірмеге керек екен. Украина жебесінде олған вақияларға кечеміз дұшман Украина незаретінде олған топырақларына игрым териаты шачты. Минск анлашмаларына бинайын ясақланған 82 калибрлі минометлар Донец вилетіндегі Зайцева койяна түшті. Бұнен бірабер Донец өнелішіндегі Авдеевка, Верхне Торецка ве Маринка районларына Русия әскерлері гранатомет, бұй калибрлі пулемет кібі селяны ішлетті. Бұнен бірабер Пищевик, Толоковка, Водяное ве Приазовье көлеріне несбеттен дұшманын селясы қоланылды.
Вилла 10 миллион евро этрafында ода Русияда дегілді Италияда. Украина хал депутаты Алексей Гончаренко Путиннің ең севімлі журналист олған Соловьев пропагандадан бош вақтында ратланған вилласыны көстерді. Комозияна янында депутат баш Русия пропагандисіне айт вилланы видеосыны чықарып өз YouTube каналына ерлештірді. Видеокадрларға бұйық F қызметшілер бассейн чечек сачылған гүзел бақ көріне. Соловьев Украинада жен қолғанына Русия дүниясында пропаганданы кешіргені, ама айны заманда оның мүлкиетті Европа шурасына кірген девлетлерінде ерлешкені ве анда ратланмаға девам еткенені Украина депутаты инсафсызлық деп таный. Вот сделал такие листовки. Хочу здесь поклеить. Вот видите, здесь люди вот отдыхают, семьи с детьми. Да, и они даже не знают, что рядом с ними живет вот такой вот подонок и негодяй, на руках которого кровь и которого нужно судить. Поэтому я хотел бы, чтобы они об этом узнали. И я сейчас тут их такие листовки размещу. Нужно его включать в санкционный список и прекращать его тут вояжи. Ну вот теперь прямо на дверях домика Володи Соловьева есть объявление о том, что его разыскивают за то, что он убийца и пропагандист, и виноват в смерти тысяч людей. Ежалі терген қырымнен олған вақайларға кешема советиғаларыны чекіп алдылар ве аляда қайтармадылар. Бүгін саба сатучылерде Ростовдан ежғалі терген қырымға қайтқан машинаны ДПС қадимлері тоқтатқан. Анда үш қырым татары бар еді. Олар тінеуін ялталы группа денелген ішінің фигурантлары бойынша кечірілген махкеме отырышуындан қайта екен. Facebook сейфетсінде қырым бірдемлігі берген малюматқа көрия микроавтобуста Ансар Османов, Али Керима ве Амет Сулейманов бұлынайды. Олардан мечбурен пармақ ізлерін алмаға сонрайсы анкета толдырмаға талап еткенлер. Қырым татарлары қаршылық білдірген сон оларының весіқаларыны чекіп алғанлар. На наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице, закрылся снутри. И на вопрос не отвечал. Саяси мобюслері Эмир Усинкуку, Муслим Алиев ве Инвер Бекиров бүгін махкемеде кечірілежек мұнақашада чықыш апачақлар махкеме отырышы Ростов шәрінде девам ете. Ялталы группа денелген ішінің дигер фигурантлары тінеуін чықышта бұлында. Русия кеметі оларына епсілеріні терроризмде қабатлай. Тінеуін махкеме отырышывы кернгін вазиеті кечті. Мұнақаша девамында адвокатлар дабын кері махкеме кетешаты сачма олғанны қайдеттілер. Олары тенеде сұрғыда шатлар ялан япып экспертілерінің нетижелері бір келмегенні білдірділер. Адвокатлары Қырымда терроризм ве террористлер олмағаныны қайдеттілер. Қабатлав қарары есе тамамелі уйдырма ве ижғалчы прокурорының хаялы деп білдірділер. На сегодняшний день Аллах испытывает наш народ, и, по моему мнению, достаточно достойно проходим все испытания. Поэтому желаю всем красивого терпения, богобоязненности, стойкости, крепкого здоровья, дабы мы в очередной раз достойно прошли все эти испытания. Несмотря на те сроки, которые запросил прокурор, они не теряют чувство юмора. А в целом ребята, конечно же, очень обрадовались, что на их заседание, на их процесс приехало очень много людей. Чох саулунс джемат. Всех поблагодарили они. Ну и, конечно же, ребята держатся, ребята готовы доказывать свою невиновность. Бүгін адвокатлар мұнақашаны екілімеге тіршачақлар, яғанесе қанунсыз қабатланғанлар махкеме отырышывында сонки сөзінен чығышта болыначақлар. Сонға әсе қадалар меслиятлашу фодасына чықып, үкім чықарачақлар. Шуны қатырлатмақ істеймки, ишғачелерінің прокурора қанунсыз қабатланған 6 инсанға умумен әсаптен тахменен 100 елні тешкіл еткен апиз жазасыны берілмесіні талап еті.
Қырымдаки Жғалжы Юқара Махкемесі Мине Абдулганиеваның мұражатына ләғуетті отырыш әнді екінленді. Дәвел қадынға ұғылынен көрішмеге имкан берілмеді. Ескендер Абдулганиевна Жғалжы телекесізлі қадымлері кешкен сене февраль айында қанусыз тұтты. Март айындан башлап қадын баласынен көрішмеге тырыша ама файдасыз. Жғалжы қадылар әр вақыт мұражатыны рет етелер, олар чешіт себеплеріні ұйдыралар. Жғалжылерінің әнханларына көре бала анасын лаф еткенде дәрсін мұйы малуматыны бережек еміш. Бұл есе жғалжылерінің таққатына кедер ете білежек екен. Руслан Месутов, Ленур Халилов, Руслан Агаев ve Эльдар Кантемиров Жғалжы Юқара Махкемесінде үкімні ләғой тіремеге тырышачақлар. Хатырлатам ке Қырым татарларға низбетін кешкен сене үкім шығарылды. Оларда башқалары кібі Русияда сақылынған Хизбут-Тахрир тәшкілатына алақасы олғанында қабатланалар. Сентябрның сонларында Жғалжылер оларыны психиатрик, яғни рухият хастаханесіне йолап, экспертизаны бекледілер. Адвокатлар бұны қанунсыз қабатланғанларға низбеттен япылған басқы деп танылар. Сербеслік үшін күреш алып барған ве бойсун мағаны үшін Олег Сенцов Ukrainian ID Awards мүкафатына наил олды. Сабық сәси мабус ве украиналы режиссерға мүкафатта кешкен сене юнын едісінде берілген еді. Ама оны тек бұл күнлері алып олды. Тәфсілердіжа Лев Хамызда икаетілі. Оны Русия писханелерінде қанусыз тұтылған вақытта бұтын дүнияда Олег Сенцовға мүкафатлар беріледі. 2018 сенесі июнын едісінде бойсун маған сәйси мабусын ады Каневдеке Тарасов дағында янғарады. О вақыт о Ukrainian ID Awards мүкафатының бірінші лауреаты оларақ илан етілді. Кулер юзлю ве азатлықта о мүкафатны тек бүгін ала. Маю честь вручити цей Оскар вам. Ukrainian ID Awards мүкафатының тәшкілетшілері шақалашып Украинаның қаны Оскары деп адландыралар. Ама бірінші лауреатының шығыш сөзі бамбашқа. Ильхам бергенлерге минедарлық сөзлері айтачақ еріне, о Кремль әсірлігінден шығарғанларға минедарлық сөзлер айта. Әмді ең асасы Русия писканелерінде аляда инсанлар қанусы тұтылғанны қайдетті. Спасибо за то, что вы боролись за меня и смогли вытащить. Спасибо за то, что помогли освободиться другим пленом. И, пожалуйста, не забывайте про остальных, кто остался еще в тюрьме, большинство из которых крымские татары. 227. Тюрьма Донбасса. Это тоже как минимум, может быть, больше. Путин освободил самых медийных, самых известных, чтобы на него тот перестал давить. Вот я хочу, чтобы он меня продолжили давить все вместе, что пока он не отдаст всех. Ukrainian ID Awards мүкафатының лауреатлары инсаниятлер, тербеслік ве гражданлық менлігі үшін күрешкенлері олабылар деп қайдеті тәшкілетшілері. Ғалиплерінің профессионал жүрелері сәлап ала. Оларының арасында чешет мемлекетлерден келген ұқық емайжілер жимат файлера кірі. Интернет вастасы ле один инсанларға да сәлеміға имкан беріле. 2018 сенесі Олег Сенцов ғалип шықсын деп ерінкес қол тұтты. Коли обговорювався перший кандидат, перший номінант і лауреат на премію, то в жодного з опитаних нами членів журі не було сумніву, що першим лауреатом має стати саме Олег Сенцов. Його обличчя протягом цих складних буремних 5 років асоціювалося якраз з такими найвищими цінностями. Він зумів в тих нелюдських умовах зберегти гідність, свою відданість і вірність власній країні. Тедбірге келгенлерінің ерінкесінің Олег Сенцов ile ең қиметлі шейлер ақындалы фетмеге имкан олды. Тахминен бір стад девамында сабық сәси мабус инсанларнен субетлешті. Субет эснасында қабарчылыққа қаршы күреш, ана ватан Қырым, оның ғайрыдан Украинаға қайтырмасы ве әлбетте ки Русия писханелерінде қанусыз тұтылғанларнен бағылы мевзулар ақында сөз көрсетілді. С правозащитниками другими, когда мы ездим куда-то на поддержку, вот они тоже поддерживают сомнение, что давайте вот выберем кого-то, кого мы будем раскручивать. Ну, подождите, а почему вот этого будем, а этого не будем? Почему это лучше, этого хуже, того, что у мамы нету?
Бу сине Украина найди Эворс мукафатының лауреаты оларак жымаат фали Катерина Гандзюк белгіленді. Ләкин өлімден сон. Қадын жинайчилерінің қолларындан олды. Ой яшаған Херсондаки Эвы янында жинайчилер оның үсіне екшілікні төкенеді. Нетижеде Катерина Гандзюк хастаханиде вифат етті. Надия Михайлова, Павло Алиник, Заман, АТР. Шымдылық бұл хаберлеріне сізлеріне таныш әтмеге етіштірем АТР.ua есте сайтында да зияде малюмат ала білесіңіз, бізділі олыңыз. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом Золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. 1988 сенесі тарихи ватанға қайтмақ бе девлетчілікнің ғардан текілемек талапларымен Қырым татар халқының миллиарекетлерінің тоқтатылмас акцияларымен белгіленді. 1988 сенесі июнь-август айларында күшті наразылық акциялар Қырым татарларының топлу яшаған бүтін регионларını қаплады. Июньнің 9-ында нумайышлар Өзбекистанда yüz берді. Янгиөлде 5000, Черчикте есе тахминен 2000 инсан наразылық көстермек үшін чықты. 1988 сенесі июньнің 12-сінде Ташкентте өткерілген митинге тахминен 2000 инсан чықты. Binlerce insan Ташкент vilayetining Bekobod şehrinde aynı mitingni kechirdi. 1988 senesi Qrim tatarlarının kütlevi aksiyalari. Oktyabrning 27-sinde Bazar kuni Kiyev vaqtina ko'ra soat 18'de, Qrim vaqtina ko'ra ise soat 19'da Gulnara Bekirova ile Tarix Sedasi programmasini seyretiniz. Шамлар, витаю! В эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный день. Следующие 3 часа мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информационной повестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали! У 95-му квартирі висміяли підпал будинку Гонтаревої. Люди кричать «Сором!». Олігарх Коломойський заявив, що впливає на голову фракції «Слуга народу». Той відповів: країною пройшлася хвиля гучних звільнень. Уряд провів масштабні кадрові чистки. Гости нашей студии: Володимир Удовиченко, громадский дияч, а также Андрей Полтава, блогер. Витаю вас. Витаю вас. Доброго здоровья. Бывшего заместителя секретаря СНБО Олега Гладковского выпустили из СИЗО под залог. Его адвокат Руслан Волынець сообщил, с решением суда не согласны. Ухвала суду, з якому ми не згодні, але ми її виконали. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СИЗО.
Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно здати паспорти. Ви чули позицію Олега Володимировича, він абсолютно, і я з нею згоден категорично, вважає, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за ті кримінальні правопорушення, які йому інкримінуються, немає. Ну что ж, вы ожидали такого решения? Ну, може, не такого рішення. Чому? Тому що зараз всі рішення приймаються в межах політико-правових рішень. А це певним чином враховується суспільна думка людей. Тому, звісно, що незважаючи на те, що адвокат так говорить, він не правий. І це оптимальне рішення, коли є і застава, і людина до суду буде перебувати на волі. Все останнє – це суд. Я думаю, що рішення оптимальне і іншого не може бути. Але дуже хотілося б, щоб ця справа в правовому полі, вже виключно в правовому полі, була розглянута і поставлена певна крапка. Дуже багато справ, в яких немає оцих крапок, а люди чекають. Вот знаете, я в априори не доверяю каким-либо неофициальным телеграм-каналам, поскольку не знаю их происхождения, но когда задержали Гладковского, телеграм-канал «Легитимный» писал, что вероятнее всего его отпустят. И так как президент Зеленский не доверяет Национальному антикоррупционному бюро, после задела Гладковского возьмется ГПУ. Может ли быть такое? Ну, все може бути. Я не беруся вангувати, як то кажуть. Це ми побачимо з часом. Відпустили ж його не просто так, а все ж таки під заставу. І ну так, 10 разів менше, що просила сам. Ну, могли просити скільки завгодно, виконали рішення суду, вони ж так і сказали. Справа в тому, що так як Зеленський, пан президент, збирає наради з силовиками і роздає там вказівки, кого треба притягати до відповідальності, як писала в своєму пості Соня Кошкіна, блогер, то не дивно, що зараз, от саме зараз почалися ці, так можна сказати, репресії, тому що 8 місяців до цього пан Гладковський після свого звільнення співпрацював зі слідством, наскільки я розумію, перетинав кордон України 10 разів і повертався спокійно. Нащо було влаштовувати саме зараз цей цирк, як я вважаю, це шоу з цим затриманням, що начебто він хотів втекти, нікуди не збирався тікати, я думаю. І, в принципі, мені здається, просто відволікають увагу людей від тих протестів, які зараз відбуваються проти формули Штайнмайєра, проти тих дій, які відбуваються в Україні, подорожчання і всього іншого, намагаються зараз замилити очі і показати вам знову Свинарчуків. Тобто вони цю тему будуть ще педалювати, я думаю, ще не один рік. Ну, давайте перейдем к не менее интересной теме. В студии «Квартал 95» высмеяли поджог дома бывшей главы Нацбанка Валерии Гонтаревой. Смотрим, как это было. Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала в Лондоні, жінка плакала. Хата горить, горений час. Співпало як хата горить, гореничах, а в Лондоні Валерія думає на Валерича. Ну а вот генеральный директор национального хора имени Веревки Зиновий Коронець прокомментировал выступление его коллектива в номере «Квартала». Давайте послушаем, что он сказал. Мені соромно. Мені соромно, тому що це соромно. Я прийшов в якійсь мірі стосовно такого творчого плану, тому червону лінію, певно, яку не потрібно було погоджуватись на це. Такого характеру пісень в колективі не має бути. І більше не буде. Це точно. Навіть це не моє рішення, цей колектив вже розуміє, що такого не буде. Ну и, конечно же, в студии «Квартал 95» уже отреагировали на скандалы и вступились за хор имени Веревки. Предлагаю послушать цитату. Саме політики, їх дії і наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участі в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його.
Ну как, вам зашла такая шуточка? Ну, мені не дуже. Насправді я не вважаю, що це жарт. Я вважаю, що, ну, по-перше, знущання над тим, що в людини згорів будинок або хтось постраждав, це взагалі не вважаю за жарти. Я вважаю, що це певна помста певної людини, певного олігарха, який намагається помститися пані Гонтаревій за Приватбанк, за те, що він був зроблений державним. Ну, такой сомнительный, если честно, месть через троллинг. Ну, ви розумієте, дуже багато співпадінь. Те, що її збила машина, потім згорів і будинок і так далі. І постійно намагається на неї тиснути. Я не вважаю, що це жарт. Дуже неприємно, що хор, який утримується за державні кошти, був зараз задіяний, причому за доволі великі кошти, задіяний в цій виставі. Дуже неприємно, якщо вони кажуть, що вони співали те, що їм дали, от я так розумію з цього тексту, ну завтра вони можуть все, що завгодно, там і співати гімн Росії, да, за наші кошти, все, що завгодно. Тому вважаю, що зараз треба зробити висновки, чи потрібен нам такий хор за державні кошти, який буде співати під дудку 95-го кварталу. Звичайно, той гумор, який 95-й квартал пропагує, він давно вже перестав бути смішним. Ну как, люди в залі сміялися. Ну, люди Андрій. сміялися. Люди Дивіться, мені дуже неприємно, що у нас дуже багато в Україні не українців, а малоросів і хахлів, які сміються з чужого горя, сміються з таких жартів, як, пам'ятаєте, цей чудовий локальний жарт, що якщо роздати беркутівцям ебонітові палички, вони будуть бити митингувальників на Майдані, то буде вироблятися електроенергія. Вот про шутки мы еще поговорим. Я просто хочу, чтобы мы с вами послушали, как вот данную ситуацию прокомментировала экс-руководитель Национального банка Валерия Гонтарева. Предлагаю ее цитату. Це сором. Насміхатися над людським горем – це неможливо уявити у цивілізованому суспільстві. Щодо цинізму 95-го кварталу сумнівів давно нема, але участь у цьому народного хору – це вже сором для всієї країни. Ну а вот бизнесмен Игорь Коломойский шутку оценил. Далее прямая речь. Браво! Дуже сподобався з приводу того, що згоріла від сорому. Так не останнє ж майно згоріло, що тільки в неї хата згоріла, а скільки на Донбасі хат згоріло. Коли вони будуть жартувати, розмовлятимемо. Владимир, а вы как вы думаете, вот это такой политический буллинг или что это? Так, тут все. Тут все. Але те, що це сьогодні не об'єднує українське суспільство, а роз'єднує, це однозначно. Повністю ми відійшли від принципу доброзичливості в комунікаціях, в розмові один з одним. І ось приклад. Хіба в цих відносинах можна десь знайти порозуміння, об'єднатись навколо тих проблем, які треба вирішувати в Україні? А їх безліч. Сьогодні в Україні немає окремих недоліків. В Україні все не так. І треба навколо цього не так і об'єднатись, а не вести отакі розмови. Це перше. І друге. Дуже хотілося б дожити до держави, яка проголошена в Конституції в статті номер 1. Це правова, Україна правова держава. Щоб пані Гонтарева змогла залишитись і в суді довести свою правоту. І щоб кожен сподівався, що суд буде дійсно справедливим і діяти лише в рамках законів. Не закон для когось, а в рамках закону. Ось цей шлях ми з вами повинні пройти. На превеликий жаль. Але це такі речі, вони розколюють суспільство, вони збуджують його. І в залі можна сміятися. Людей можна переконати і в одному, і в іншому, і є аргументи для того. Але до чого сміх може це і привести? Про общество и к чему это может привести еще поговорим, конечно же. Я хочу дать цитату Министерства культуры Украины, которое уже отреагировало на участие хора имени Веревки в номере «Квартала». Прошу прямую речь заместителя министра культуры Ирины Подоляк.
Цікаве гіпотетичне питання. Якщо держава розвернеться з фінансовою підтримкою до джерел нематеріальної культурної спадщини, так сказати, до відтворення і вивчення фольклорних форм, чим зараз займаються, наприклад, божичі, гуртоправці, гуляй-город, древо і багато інших, а паралельно відмовиться від фінансування соцреалістичних проєктів, як от хор «Вірьовки», даючи подібним колективам можливість самостійно виміряти свою потрібність глядачу і спроможність, як це роблять зараз інші. Вот что вы поняли с этого заявления? Я з цього зрозумів, що хор «Вірьовки» хочуть відправити на самоокупність, що якщо вони хочуть виступати в 95-му кварталі, то хай вони там виконують. Ну, это адекватная номери, реакция які... тому, что произошло? Ну, дивіться, я не хочу, щоб за мої кошти з людей робили бидло. Людей зараз привчають реагувати на гори чужих людей сміхом. Це з цього починається. З цього починається політична розправа. Тому що зараз я вважаю, що Гонтарева намагаються просто розправитися з нею. Завтра Гонтарева, потім ще хтось інший, а потім дійдуть до нас. Ви ж розумієте, що так завжди буває. І невідомо, де вони зупиняться. Тому я не хочу, щоб людей привчали до цього. Тут, вот, знаете, не сколько сама шутка, да, привлечение хора «Веревки» вызвало такую бурю эмоций. Так. Зачем? Так, і те, що пані заступник міністра говорила, вона хотіла наголосити, причому вона заступник міністра, вона член уряду, але вона наголошує на те, що культура в 2020 році буде фінансуватись по залишковому принципу, як завжди. І ми вам не профінансуємо ніякі теплопостачання, гарячу воду і все останнє. Шукайте грошики самі. Де? От вони шукають самі грошики. Всі знають, що таке 95-й квартал. Це платять, вони йдуть і заробляють. Їх інші речі, вони не на роботі, вони не використовують державний кошт, вони спокійненько, вони мають це право в законі підробляти, от вони підробили. А далі це не тільки хор, а це бібліотеки, які зараз просто повинні бути десь кудись дітись, тому що все сподівається на те, що місцеві бюджети профінансують культуру. Профінансують, тільки не всі і не в повному обсязі, тому що є куди кошти дівати. І в нас сьогодні субвенція по освіті, вона не витримує критики. Субвенція по охороні здоров'я не витримує. І все на місцеві бюджети. І тільки ми почали цю децентралізацію, тільки з'явилися суб'єкти спроможні, суб'єкти територіальних громад, і зараз на них всі повноваження делеговані, не делеговані, всі на них. Тому, якщо брати в такому принциповому питанні, то це слід вести іншу розмову. Телеведущий Игорь Кондратюк в эфире АТР объяснил, собственно, популярность шоу «Студия Квартал 95». Давайте послушаем, что он сказал. Країна будується зверху, а не знизу. Значить, все, що відбувається зараз в країні і не відбулося за майже 30 років її незалежності існування, в цьому винні не ті, хто регочуть в залі глядацькій України, а ті, про кого іноді вдало, а в основному невдало жартує квартал, і ті, хто сидять на верхах. Тому, чесно кажучи, я в цьому сенсі сказав би наступне, що якщо не буде недолугих жартів в такій масовій кількості і в таких палацах, то ржати буде особливо нікому. Песня, которая исполнялась хором, называлась «Горела хата и пылала», если я не ошибаюсь. Так что теперь будет с рейтингами, возможно, «Веревки»? Повлияет ли это как? Ну, це ми з вами подивимось. Якщо брати суспільство в цілому, то абсолютно нормально люди це будуть сприймати, тому що люди так сміялись, чому це відбувається? Вони в залі, вони прийшли туди для того, щоб отримати задоволення від гумору. Вони знають, що вони йдуть на 95-й квартал. І ніхто з них, якби не було наголошено на цій проблемі, все так би і залишилось би. Тому що люди прийшли, отримали пісню, хіба мало 95-й квартал сміявся над усіма. Для того він і 95-й квартал. Тому в нього і рейтинг такий. Ну, це смішно. Але якщо брати серйозно, ми говорили про етику. Є десь ті червоні лінії, про які ми кажемо. Це вже інше питання. Андрій. Ну, дивіться, в кожного свої критерії гумору.
Комусь пальця покаже, він буде сміятися. Хтось любить більш тонкий гумор. Цей гумор добре заходить, тому що він розрахований на людей, які не дуже якби співпереживають іншим людям, не замислюються, про що саме йде мова. Сьогодні ми сміємося над Гонтарем, який згорів будинок, завтра ми будемо сміятися над атовцями, які загинули, післязавтра ми будемо сміятися ще над чимось. Так само, як сміялися, що Україна – це проститутка, яка приймає з усіх сторін. Це жарт 95-го кварталу, здається, десь за кордоном вони жартували. Петр Порошенко в своем телеграм-канале написал, что история с Рамзаном Кадыровым показала, что квартал 95, когда нужно, может извиниться. Вибачатися. Это тот случай или нет? Якщо Гонтарева зараз попросить Кадирова, щоб вибачився Зеленський, то я думаю, Кадиров позвонить Зеленському і він вибачиться. Ну, подивимося. Україна сьогодні, якщо хтось хоче справжню її назву, абревіатуру «Спляча красуня». У нас все є. Спляча красуня. Нам тільки необхідні достатні умови завершити війну і дати старт динамічного, економічного, потужного розвитку, створення сучасних високих технологій, високотехнологічних робочих місць з достойною заробітною платою. Ось де шлях України. А сьогодні вона спляча красуня, не та, про яку отак там. Ну вот давайте про не ту и поговорим, потому что бизнесмен Игорь Коломойский рассказал, что имеет влияние на председателя фракции «Слуга народа» Давида Арахамию. Давайте послушаем прямую речь. Арахамия, «Слуги народа», который является главой фракции, заявлял, что вы имеете влияние на народных депутатов «Слуги народа». Его не любите, потому что на него вы повлиять не можете. Как вы можете? Кого не люблю? Арахамию. Это мой товарищ вообще. Это ближайший наш товарищ. А вы имеете влияние на депутатов? На Арахамию? Ну, на Арахамию. Ну, на депутатов нет, на Арахамию точно имеет. Ну вот сам народный депутат Давид Арахамия отреагировал на слова Коломойского. Прошу прямую речь. Треба було ще сказати «кращий друг», а то не всі можуть повірити. А Дубинського не знає. Що ж, завжди цінував гарне почуття гумору Ігоря Валерійовича Коломойського. Казалось бы, да, взаимно пошутили, окей, все прекрасно. Но, как говорят, в каждой шутке есть доля правды. Какова доля правды тут? Ну, я чесно, мене, знаєте, їх ці жарти мало цікавлять. Я имею в виду про влияние на Арахамию и вообще на правящую партию Игоря Коломойского в том числе. Ну, я хотів би більше доповнити свого колегу з приводу того, що створення робочих місць. Зараз в Прилуках зачиняється фабрика, яка виготовляла цукерки. Люди там бастують, а вони під час виборів дали в команді Зеленського, здається, 77% це місто проголосувало. Ось це цікавить. Зараз перекривають дорогу вчителі, яким обіцяли 4 тисячі євро зарплату, а відмінили взагалі фінансування там і 13-ту пенсію, і фінансування, і збільшення зарплат на наступний рік в бюджеті. Ось що цікавить. А ми обговорюємо, хто там, який олігарх пожартував про свого пешку, що він чудово знає, що та вся «Слуга народу», вона всі в нього рука стерчить в одному місці, і він ними керує як хоче. А если не шутка, а если действительно есть влияние, как вы думаете? Мы ж, лозунги-то деолигархизация. Пані Ольга, а ви що, у вас сумнів якийсь в цьому? У вас якийсь сумнів в цьому? Все, і треба це сприймати так, як воно є. Тому що якщо ми будемо обдурювати один одного, то нічого не вийде знову ж таки. Треба хоч почати говорити правду, хоч один одному. Я хотів би, пана Андрія, додати ті проблеми із вчителями за 3 місяці там заборгованість, ну там по-різному, субвенція, хтось помилився, не ту цифру записав. А теплопостачальники Харкова 3 місяці заборгованість, 100 мільйонів гривень, і вони просто покинули роботу, коли місяць залишився до опалювального сезону. Хто в цьому розбереться? Хто розбереться в заборгованості комунальним підприємствам? Сьогодні знищуються вони. Це перше. Друге, я хочу вам сказати, щоб ми це зрозуміли. Мені відповідь Арахамія сподобався. Молодець. Але саме головне сьогодні не він. Сьогодні вся повнота влади, повністю контрольний пакет влади знаходиться в одному центрі і в одній людині. Так трапилось, так вирішило українське громадянське суспільство. У Володимира Олександровича Зеленського все. Тут крапка, все, вся влада, вся повнота. І коли відносини будувати з Коломойськими,
я беру, вибачте, хай простить мене, з маленьких букв, тобто з подібними олігархами. А ми з вами побудували успішно за ці роки класний капіталізм, олігархічний, надмірно паразитичний капіталізм України. І треба трансформуватись до соціальної держави. Як? Так от, я хочу сказати президенту, що він нікому не винний, він це перший повинен зрозуміти. Він отримав від людей, це не Коломойського відсотки, нікого, це його відсотки. Це його відсотки, це демарш проти. Це просто так трапило, що не було за кого, за новенького. От він той новенький став, за нього 73%. І він це повинен зрозуміти. Він нікому не винний. І провести політику. Тепер від нього залежить, як він залишиться в істории. А давайте посмотрим и обсудим некоторые кадровые решения нашей власти. Бывший КВНщик, судья юмористического шоу «Лига смеха» Сергей Сивоха отныне советник секретаря СНБО. Фото своего удостоверения он опубликовал на странице Facebook. Давайте посмотрим. РНБО. Починаю тиждень у новій посаді. Радник секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу. Для мене це велика відповідальність. Планів неймовірна кількість. Попереду багато важкої та важливої роботи. Сподіваюсь на вашу підтримку. Не підведу. Ну, вот как вам такое кадровое решение, да, без какой-либо предвзятости? Что Сивоха будет советовать секретарю СНБО? Я не знаю особисто Сивоха, може в нього є там якась особлива освіта, чи якісь є в нього наукові роботи, чи це треба оцінити, як би розбиратися в цьому. Наскільки я його знаю, він більше шоумен. Якщо ця людина буде нам робити з СНБО шоу і перетворювати це на гумор, тут приходять слова з одного фільму «Пропал дом». Знаєте, от зразу в мене таке виникає. І я не знаю, як буде. Може він і правда справиться і дійсно допоможе людям на окупованих територіях. Але я дуже в цьому сумніваюся. А яким должен бути советник? Я додам, а Бог його знає, яким він повинен бути, але є критерії до певних посад. Є критерії з точки зору професіоналізму. У мене, коли людину підбираємо до влади, то в мене два критерії. Перше – людяність, і друге – він повинен мати просту людську совість. Сивоха, а як же компетентність? От все останнє на іншому плані і можу це довести. Саме головне – мати оці речі. Далі компетентність дуже швидко можна здобувати. Але він же не просто несе, він несе думку від суспільних відносин. І він, творча людина, він зміг би це зробити. Але де проблема? Кадрова проблема. У нас і так кадровий голод. Повний. Якщо брати децентралізацію, повний кадровий голод. А ще закон не про люстрації всі ці, зміна оці партійні абревіатури. І все, людей много, поговорити не з ким. Тому він вимушений брати свого, звісно, щоб він тільки був свій. І його не цікавить, що він там буде радий, і він свій. Премьер-министр Украины Алексей Гончарук рассказал про многие кадровые изменения в госучреждениях и областных администрациях. Давайте послушаем его. Наше завдання максимально швидко оновити керівництво Національного агентства з питань запобігання корупції. Це дуже важливий орган в системі антикорупційних органів. Ми зробимо як уряд максимально все від нас залежне для того, щоб максимально швидко цей орган перезапустити, і він запрацював так, як він мав запрацювати. Ще кадрові питання. Ми вчора звільнили керівництво Державної служби морського і військового транспорту і призначили виконуючі обов'язки. Там також буде конкурс. Також були призначені, ми погодили призначення, запропоновані нам Офісом Президента. Це Київська обласна державна адміністрація, там замінили очільника обласної державної адміністрації. Призначили Кіровоградську, Луганську, Харківську, Чернігівську обласні державні адміністрації. А вот глава Киевской областной администрации Михаил Бнуайриан ушел в отставку. Об этом он сообщил на своей странице в Facebook, процитировав романа Ивана Багрянова. Давайте послушаем.
Ліпше умерти раз, умерти гордо, з незламаною душею, аніж повзати на колінах і вмерти двічі, морально і фізично. Але в першім варіанті ще є шанс взагалі не вмерти. Андрій Чумак, сад Гецсиманський. Кто это пытался сломать Михаила? Как вы думаете, почему так вдруг он решил уйти? Это что, команда распается? Співпрацюю. Я в Київській області займаюся реформою, впровадженням децентралізаційної реформи. Ви знали это? То я знаю його. Чому не І знаю, що це досить таке підготовлена, сильна, компетентна людина. Причому з самого початку він демонструє те, що він вивчає ситуацію в області, в районах, активно починає впливати на це. Де причина там? Десь глибинна якась причина. Але за такий період часу немає претензій, які б ми могли мати на середній ця ланка до голови Київської обласної державної адміністрації. Тому і він брався за роботу. Тому йому десь прикро, в нього душа болить. Але рішення приймає, ви знаєте, що це компетенція президента України. Голови адміністрації, вони входять в компетенцію президента України. Кабінет міністрів лише погоджує або призначення, погоджує, або звільнення, а вибір за президентом України. Звісно, що причому це по Київській області, це 6-й губернатор, голова обласної адміністрації після Революції Гідності. 6-й. Це столичним регіоном, в принципі, так не можна, але так доля склалась. Будемо сподіватися, що пан Чернишов спрацює, досвідчена людина, професіонал, як ви кажете, компетентний в економіці. Подивимося, може і все буде нормально. Как вы думаете, почему так сложилось, да? И раз уж президент Зеленский запустил такой тренд, раньше мы видели, что он просил там руководителей тех или иных администраций самим писать заявление, да, там увольняться и уходить. Но почему такое не происходит с Трухановым, например, с Керносом и так далее? Мабуть, у пана Зеленського немає такого впливу на них, і вони не хочуть залишати свої посади. Не знаю, це їм вирішувати. Мені взагалі пан Гончарук сказав, що вони будуть оцінювати роботу і звільнятися. Я просто, Гончаруку більше, якби це все зрозуміло, тому що він доктор філософії у галузі права, як тут ми сміялися вже декілька днів тому над тим, що в нього з'ясувалось такий диплом, як він сказав, недержавного зразка, і я не впевнений взагалі, що у нього освіта. Є в нього там вища освіта яка чи ні? Як він може оцінювати інших, якщо він сам не має певної освіти? Оце на цьому проблема, і правильно мій колега сказав, що зараз кадровий голод і беруть з того, що є. Тому і в нас так в країні зараз простий приклад, який людям найближчий. В тому році картопля коштувала 10 гривень, зараз 20. От вам відповідь на всі питання і взагалі. Оце людям ближче, а не хто там, як вони керують. Давайте перейдем к международке, к обсуждению интересных новостей, касающихся нас, в том числе и в международном пространстве. Продвижение в подготовке встречи в нормандском формате нет. Об этом рассказал помощник президента Российской Федерации Юрий Ушаков. Давайте послушаем, что он сказал. Нас дещо непокоїть ситуація, яка створилась після того, як певну роботу провели політичні радники лідерів нормандського формату між собою. Потім їх домовленості були закріплені рішенням контактної групи в Мінську. Зараз, я б так сказав, особливого просування в контексті підготовки запланованої зустрічі в верхах нормандського формату не спостерігається. Хоча бажання провести таку зустріч у всіх сторін є. Есть, говорит, желание во всех сторон Ушаков, но как-то оно не видится. Как вы думаете, вообще заинтересована ли Россия после таких заявлений встречи в нормандском формате? Как это продвижение нет? Якщо волею Господа Бога вся влада в Україні сьогодні зосереджена в руках нашого президента Зеленського, це випадково. А на тому боці вся влада винятково зосереджена в руках президента Росії. І він приймає відповідні рішення. Які в нього плани, ніхто не знає. Але, на мій погляд, треба все одно рухатись, степ-бай-степ. Треба рухатись для того, щоб
почати перемовини. А почати перемовини один на один, кажуть, ні, це не варіант, обов'язково в якомусь форматі. І цей формат поки що є нормандський. На превеликий жаль, пан президент Америки, пан Трамп, відмовився приймати поки що участь. Але буде підстава, от такі речі, от така затримка, буде підстава для Зеленського при майбутньому візиті до Сполучених Штатів Америки знову повернутися до цього питання. Але обов'язково не зупинятись, а треба йти далі для того, щоб знайти якусь ниточку. Ну а вот как? Россия говорила, подпишите формулу Штайнмайера, да, там, и встретимся в нормандском формате. Окей, подписали. Потом сказали, разведите войска, да, сейчас готовится к разведению войск в Золотом, хотя там ежедневно стреляют и так далее. Так состоится ли тогда вообще нормандский формат? Ви розумієте, що це така замануха, цей нормандський формат. Росія використовує... Скільки ще условий може? Скільки завгодно. От стільки, скільки пан Зеленський буде погоджуватися, а ми розуміємо, що пан Зеленський – це недосвідчений політик, тим більше на міжнародному рівні, а Росію не треба недооцінювати в цьому плані. А далі буде, а давайте дасте воду в Крим. А давайте ви взагалі відмовитесь від Криму. А давайте ви ще щось зробите. До тих пір, доки ми будемо поступатися, от треба розуміти головне. Росія, оці всі перемовини, коли ти погоджуєшся з ними, вона вважає, що це слабкість. Вони цінять тільки силу. Тільки позиція сили, от раніше ніхто нам такого не висував. Конкретно на всіх міжнародному рівні казали, Крим український, Донбас український, тільки на наших умовах, контроль і все таке інше. Ніхто не висував ніяких нам зайвих умов. Всі йшли і нас тому підтримував увесь світ. Коли всі бачать, що ми зараз пішли на попятну і почали уступати агресору, агресор повертається в ПАРЄ, агресор повертається Росія всюди, її долучають до переговорного процесу, на нас вже тисне Франція і Німеччина і так далі. Ну вот давайте смоделируем ситуацию. Нормандский формат, значит, Меркель, Макрон, Зеленский, Путин встречаются, садятся за стол. А что предлагает Зеленский? Как вы думаете, есть что предложить нам? В нього є, він же ж казав, стати на коліна і домовитись десь посередині. Мені цікаво, де оце буде посередині. Це буде по Київ там, чи по Львов, де вони це середина буде? Ну да, учитывая, что в России сказали, что Крым вообще не хотят обсуждать. Так що будуть обсуждати? В Мінських угодах, а вони є, вони сьогодні діють, там все написано, їх треба реалізувати. І якщо хочете, от, для реалізації, от те, що була умова відведення військ, там і таке інше, ну, я б поїхав би в зону з учасниками безпосередніх збройних сил і з вояками нашими, домовився і відвів би війська, безпеку населення забезпечив би силами СБУ і поліції, але весь світ би побачив черговий рейс. Це вже не Порошенко, який там, він не може на нього там слухати і дивитись, президент Росії. Це вже інший президент. Так як же ти дієш? Тому я б зробив би так. Извините, саме головне... я вынуждена вас перебить, потому что сейчас экстренная новость появилась. Бывший министр аграрной политики Украины Тарас Кутовой погиб в результате крушения вертолета в Полтавской области. Вертолет, за штурвалом которого находился Кутовой, направлялся из Киева. В настоящее время известно только об одном погибшем. И, как мне подсказывают режиссеры, с нами сейчас на прямой связи пресс-секретарь ГСНС Полтавщины Светлана Рыбалко. Светлана, здравствуйте. Так, добрый вечер. Светлана, да, расскажите, пожалуйста, о подробностях трагедии на Полтавщине. Так, до нас зателефонували о 16-й годині. Спочатку повідомлялося про падіння саморобного літального апарату поблизу села Тарасенкове Оржицького району. Також повідомлялося про те, що під час падіння літальний апарат загорівся. По прибуттю було встановлено, що сталося падіння вертольоту Робінсон-44. І внаслідок цього падіння загинула одна людина. Особа наразі встановлюється, працюють працівники Національної поліції. По особі поки що не можу стверджувати, що це за людина загинула, тому що офіційного підтвердження в нас ще немає. Вертоліт слідував із міста Київ до Полтавської області, і для ліквідації наслідків авіаційної події від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучалася і особовий склад, і техніка. Пожежу було локалізовано о 16:55, ліквідовано о 17:21 хвилину. Наразі наша техніка і люди перебувають на місці, але всі слідчі
слідчі дії стосовно причини та загибелі людини встановлюють працівники Національної поліції. Скажите, а вот средства массовой информации пишут, что это министр аграрной политики Украины. Можливо, але не буду стверджувати. Понятно. Поки що офіційне підтвердження не прийшло. Я не можу стверджувати, що саме він загинув на місці. Спасибо. Світлана Рибалка, речниця ДСНС Полтавщини, була з нами на прямому зв'язку. А гості нашої студії Андрій Полтава, блогер, Владимир Довіченко, гражданский деятель. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Дякуємо Я передаю эстафету. Буквально через 5 минут смотрите новости на украинском языке. Не переключайтесь, оставайтесь с Первым Крымско-Татарским. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız халқымыздың istidatlı oyuncusu. Осы келішінен o яңы бір çizgi, nefes verdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca balaçıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. Бақый дүния яратылған, дейлер қиямет қопқанжы. Қалқымыз чоқрақлар, венеже өзен қошылып олған. Ама біз деңізні yok etmek istегенлерге бір илян. Миллетім бар олыр, Раббіміз яратқан дүния тұрғанжы. Башқа суларда чаяжа қолды, құрғаққа бевірділер. Чешмелер сулары кесілді, келмешек ятлардан гизленді. Ама пак сулыны ос қалқы, авдет олажақ күнге сақлады. Қалқымыз бар олыр, Қырымда чоқрақлар,
кайнағанчы. Selam алейкум, хайырлы акшамлар, сайгылы АТР телеканалының телесерчилери. Келечек ярым саат девамындабыз. Кырым ве Кырым татарларының акыбеті ве буне бағлы чеші түрлі мерақлы мевзуларны музакире етмеге планлаштырдық. Іште сіз азыр олсаңыз, келіңіз башлайық. ФСБ Украина тараптары olgan Кырымлыларға қаршы малюмат топлай. СБУ işgalcilerinin niyetlerini açıkladı. Kırım kaytarылығы boyunca стратегия yok. Президент firqasında böyle aytalar. Ne için yanı hakimiyet meclisinin muzakereler görsetmey, Чубаров ne yapmak gerek olganını böyle. Дабыркеле, селям алейкум, сайғылы достар. Студияда сізлер үшін мен Гүлсум Халилова чалышам. Ве енді студиямызға теше бұрған мұсафирны тақдим етмеге азырым. Қырым татар милли межлис азасы Резабей Шевкиев. Селям алейкум, қош келдіңіз сізаға. Селям. Иште вақытны чөзмайық, тезден мирақлы қаберлерінің музакерелеріне башлайық та. Бүгін Украина телекөсізлік қызметлерінің берген малюматларына көре ФСБ işgal етілген Қырымда иште Украина тараптары olganlarga қаршы малюмат топлай екен. İçtimai ağlarda çalışkan insanlarga baskıntı yapıp, birçok insanlar hakkında malümatlarını, bilmem yazganlarını incelemек için böyle hareketler yapmakta. İşte keliniz Ukraina Tehlükesizlik Hizmetinde ne aytalar dinleyik. Teklifler hususan internet sahasında çalışkan insanlarga kelе. Ulardan gizli ve kanunsuz şekilde içtimai ağlarda insanlar haqda malumat toplamağa ve ularının paylaşkan malumatlarını incelemege talap etilir. Bundan son Rusiyanın maksus hizmetleri toplangan malumatlarını Ukraina tarafını tutkan Ukrainlerine takip etmek için kullana. Bunun beraber FSB xadimlerinin işgal etilgen Kırımda yaşagan semedeşlerimizge karşı kullangan usulları, yarımadаны ziyaret etken vatandaşlarımızga kullangan usullarının aynıdır. Bu şantaj, korkutuv, tehdit, beden ve psikologik baskıdır. İşte böyle malumatını biz yaşadık. Siz aslında bu yapılgan hareketlerge nasıl kıymet kesesiz? Bu her daim yapılgan hareketler mi ya da yanda bir yanı represiyalar dalgasını mı işgalciler başlata? Ben desem onlar bunu Mart ayına bir karar çıkardılar. Kanun çıkardılar Rusya'da. Kimde hükümet adamlarına karşı bir kritikalar yapsa ya da hükümete karşı bir şeyler yapsa, Facebook'ta çıkışlar yapsa böyle keskin cezalar çıkardılar. Onun için bu kanunları çalışıp başlayan son evet o Kırım'a da geldi. Belki de o aselet Kırım için de yasalgan idi. Kırım'da bunu başladılar. Bu eksperimentlerin üzerine FSB'nin. Ben öyle sayam. Cıyacaklar çeşitli malumatlar. Birinci Kırım Tatarlar aktivistleri karşına. İkinci de bu anda yaşayan adamlar Facebook'ta bir kritika çıkararlar mı? Rusya'ya karşı, Rusya'ya karşı değil ama bazı bir Kırım'da turgan başka nelerge, premierlerge olsun, nelerge olsun. Yani onlar toplap son başlayacaklar bir mahkemeler yapmağa, evleri karıştırmağa, siz onlara kapatmağa. Evet, yaxşılık yok ondan.
Karşılık yok. Mına biz çok vaxtlar devamında soraydık. Aslında işgalciler nasıl kriteriyalarga göre Kırım Tatarlarına veya aslında Ukrayna taraftarı olganlarını seçerler ve onlarga karşı bazı bir represiyalarını kullanır. Aslında böyle kriteriyalar yoktur men anlaganyma göre. Sadece işte Rusya'nı beğenmesen seni alıp bir yerge alıp keterler ya da represiyalar sana karşı kullanırlar. Anda birincide mesela prezident karşı, Putin'e karşı bir şeyler aytsan o yeterlik. Sana ceza mahkeme işini açmağa. Onun için böyle kolanen adamlar çetke kalıp olmazlar. Ya da adamlarını yana da tillerin baylatacaklar. Adamlarını korkuzacaklar. Adamlar sakınacak tek internette de çıkmağa, telefonla da konuşmağa yana da bir korku yüreklerini koyacaktırlar. Ve daha meraklı ve mühim meseleler sırasında şu var, işte malum olğanı ki geçenlere Türkiye'ye işgal edilen Kırım'dan kanunsuzca seçilgen sözde deputatlar barıp gelgen ve bu mesele esasında benim meslektaşlarım işte Kiev'de Türkiye'nin Ukrayna'da elçisinin laf etip sorganlar. Nasıl etip de bu sözde deputatlar barıp Erdoğan'la görüşe işte geliniz Yağmur Ahmet Güldere bu mesele esasında ne aytkan dinleyik. Devletler qo'shilgan tedbir edi. Bu iki avtomobil ishtirokchilarining tasdiqlangan iki tarafli bir ziyarati degil. Aslida bizda kirish yasag'i yo'q. Umuman olganda shaxsiy sanksiyalarni biz pek qo'llanmaymiz. Bu tedbir haqida laf etajak bo'lsak, men Ukraina Tashqi ishlar nazirligi va Qrim-tatar xalqining liderlarini laf etdim. Ular magan bu vaziyat ile bog'li radsizligini bildirdi. Men esa ularga bu voqeaning injiliklarini ta'rif etdim. Emin olunizki bu suhbat samimiy oldi. Shuni da bir kere qayd etmek isteyim. Muhim olgan Türkiye hiç bir vaqt Kırım işgalini kabul etmeyecektir. İşte böyle siz aslında böyle cevabını beğenirsiniz mi? İşte Türkiye her daim ayta biz Kırım işgalini kabul etmeyecekmiz o bu şu. Lakin işte Erdoğan kırışını bu gibi sözde deputatlarga yasak etmeyler. Siz beğenirsiniz mi böyle cevaplarını? Bu evet ofisyal taraflı cevabı evet başka türlü aytmaz. Yaxşı ki Türkiye Kırım'ı Rusya'nın parçası deb saymay. Ama da FSB çalışa. FSB bu işlerini yapar. Bu bizim kolaborantlarını böyle geçirirler anda Prezident Erdoğan'ın yanına çalışan adamlar da bunu güzel etip kulak asmayı yol açtılar. Evet yaramayış ama da ne eteyim sizge biz yana da Türkiye'ni dost dep sayamız. Yana da Türkiye'ye keskin laflar aytmayımız. İnanamız ki bir zamanlar gelecektir. Türkiye daha bir hareketler yapacaktır. Bizim halkımızı, Kırım'ı bu Rusya işgalıktan çıkarmak için. Onun için ben öyle bir keskin analizler yapmayacaktırım. Ama o Balbek, Polonski deranda keçkenleri evet çok yazık. Birincide çok yazık. Poklonski'ye bu birinci adımlar yaptı. Kırım'da böyle cezalı mahkemeler adamlarını kapatıp, adamlarını yok etmeye, onlarını halkını korçalamayı iştirak etken adamdır. Onun için ona kol uzatmak, onda Erdoğan'ın etrafına çalışan adamlar ona aytmayı bu adamın bu Poklonski'de mutlaka kol uzatmayacaksınız. Ya da bu Balbek'ni halkla beraber her zaman halkına karşı çıkan adamga ona kol uzatmayacaksınız deseydiler belki bir yolun tapar edilir. Bu insident olmağı. Ya toxtanız, buna aytalar ki sanki dersen Erdoğan bu insanların kim olganını bilmegen. Onun için işte tedbirde bu insanlarla işte selamlaşkan, kol tutkan. Siz aslında buna inanasınız mı? Erdoğan'ın bunu bilmeyeceğine. Nihayet sizge bir ne şiir var da Şakir Selim'in bir gözüm
kule bir gözüm ağlay. Ana bu bir yerde böyle aytmak gerek. Ben niye için soram? Hep Çünkü inanmayın ve inanmağa isteyeyim. Bu haberi olmagandır deyip inanmağa isteyeyim. Çünkü başka... ama inanmayısınız. Biz, ama- Rizaga, biz sizin akıllı insanlarımızdı. Yani biz bazı şeylerini kendi anlamak gerekmiz. Sizin düşüncenizge göre bu meselede meclis mesele olarak ne yapmalı? Türkiye'nin bilmeyeyim, belki bazı müzakereler yürütmesi gerek, belki de daha keskin bir cevaplar vermek gerek. Ya da ne? Evet, ben bekler edim Prezident Erdoğan özü bir çıkışta bu problemini açıklaydı, aytkay, ne için böyle olganın. İkincide olacaktır konuşmalar, bizim liderlerimiz de konuşacaklar Erdoğan'ın. O zaman o da anlatmak mümkün, ne için böyle insident olganın. Üçüncüde onun etrafına, Erdoğan'ın etrafına çalışan çinovnikler bu işten çıkarılmak çıkarılanların bizim haberimiz olmak gerektir. Eğer bu prezident duymayan işlerini bunlar yaptırsalar, ona yol açkan olsalar. Vekiliniz işte bizim hakimiyetimiz aslında Kırım boyunca ne yapa dinleyik ve bakayık. Çünkü mesele olarak Kopur programmasında geçenleri Sluga Naroda Firkası'ndan milletvekili Irina Vereshchuk ayttı ki Kırım boyunca strateji yoktur. İşte keliniz tavsiyatlıca dinleyik. Hakikaten de bugün Kırım kaytarılığı boyunca hiçbir stratejiyası yoktur. Eğer Donbas boyunca Minsk anlaşmaları ve hatta Normand formatı olsa, Kırım'la bağlı hiçbir halkara meydançık yoktur. İşte degen böyle Irina Vereshchuk ayttı. Kırım boyunca stratejiyaları yok eken. Bunu nasıl anlamak gerek? Vallahi ben de böyle bir strateji olganı duymadım. Hükümet stratejiyasın buna 5 yıl, 6 yıl olup otura bir strateji, böyle temelli strateji, hükümet stratejiyası bir yerge açıklanmadı, görünmedi. Ama strateji, evet, bizim milletimiz içine, meclis içine stratejiyamız var. Biz anlayırız, bir onda biz açıklayırız. Birinci stratejiyamız Kırım Tatar milli avtonomiya kurulmak gerek. Ukrayna'da kanun çıkmak gerek. Bu birinci stratejiyanın birinci adımıdır. Onun için mutlaka yok demek, evet o bilmeyedir o stratejiyanı ya da bilse o kadarlık, ama biz bilemeyiz. Ama Kırım Tatarlarda misal olarak buna eğer hakimiyette biz göremiz stratejiya yoktur Kırım kaytarılığı boyunca. Eğer ki müzakereler yürütse edilir Milli Meclis'nin, sizin şahsen, Milli Meclis'nin bu mesele boyunca stratejiyası var mı? Yani ne teklif etmek mümkün bu yani hakimiyetke eğer onlar bilmeseler ne yapmağa? Biraz Milli Meclis hükümetin bu geçen yıllar böyle toplam çalışmadılar. Liderlerimiz konuşaydılar, bizler konuşmaydı. Evet, çok yaxşı olurdu bu prezident yanına bu sovet çalışsa, meclis azaları toplaşsalar, bazı bir böyle toplaşıp, fikirleşip, akıl tanışıp, bir strateji yollarını tapıp, onlar da son o strateji yolların hükümet arasına, hükümet içinde onlarını çıkarsalar, yazılar çıkarsalar, bütün bakanlıklar çalışıp başlasalar olur bir strateji. Ama bunu yazık ki biz onu beceremedik, olmadı. Bilmem, belki bu yeni prezident gelgen son bu sovet çalışıp başlar. O böyle Mustafa Ali'nin konuşkanda işandırgan idi, öyle sovet olacağın, öyle представительство olacağın bakayık. Ama mutlaka strateji, hükümetin strateji Kırım boyunca olmak için Tamurlu halkının kurultay, meclis vekillerinin onlar çalışmak gerekir. Bizden yaxşı bu stratejiyanı kimse bilmez. Ya nasıl strateji? Yani ne diyor? Stratejiyanın birinci adımı Kırım Tatar Avtonomiya Cumhuriyeti
koyulmak, yasalmak gerek. Birincide, ikincide, Budapest memorandumunu onda bakılmak gerek. Açıklap bakılmak gerek. Onda bu açık digneler geçken son ondan son mahkemeler açılmak gerektir. Kim onu becermedi? Amerika becermedi, Anglia becermedi, Rusya habatlı agresör, Kitay indemeyip otura. Hani onların mahkemelerine yana halkara mahkemeleri bakmak gerekler ve kararlar çıkarmak gerek. Ne için ben Yani bugünkü kadar 5 yıl devamında Ukrayna hakimiyeti halkara toplulukla münasebetlerini kötürmek ve birbirini destek etmek için çok hareketlerini yapar ve şimdi siz aytasınız ki bu münasebetlerini bozup onlarını şikayet etmeye ve mahkeme etmeye gerek. Doğru mu? Yok. Onda, Совбез onda dinlemekler, слушание, geçirmek gerekli. Niçin Budapest memorandası ama habatlığın anda bakacaklar. Bütün dünya korsun, kim habatlı dünya baksın da son mahkemeler açılgan son mahkemeye koyacak kim habatlı. Evet Rusya habatlıdır. Birinci o agresordur. Ama niçin bu Ukrayna'nı yadır nesinden tartıp alıp bu alga kaldırdılar? Kim ona habatlı? Niçin bu garantlar böyle bir hareketler yapmadılar? Bu onlar binlerden adamlar olmayacaklar, cenk başlamaya. Niçin onlar onun başından tutmadılar da bütün bu hastalık Rusya agresörlüğü bütün dünyaya geçip gitti, Suriye'ye varıp çıktı. Hadi baksan Rusya karışık niyeti. Çünkü başından o gün alınmadı. O günü aldırmadılar. Ya sizin düşüncenize göre bu garbi devletlerge bakmak yerine, onlardan bir şeyler talep etmek ve yapmalarını istemek yerine belki Ukrayna endi bir turup düşünüp özü kollarına her şeyini alıp bir şey yapmalı. Ben razımım. Bizim Ukrayna hükümeti asla bütün mobilizasyon işleri alıp varmak gerek. Ekonomik taraftan, bütün her taraftan ideoloji taraftan, informasyon taraftan böyle bir mobilizasyon işleri alıp varmak gerek de ve halkımızı böyle propagandanın anlatıp bir yola gerek koymaya biz cenk etmemiz. Biz özümüz kurtarmak gerekmiz hükümetini. Bizim armiyanı kötürmek gerekmiz, güçletmek gerekmiz. Mına Kırım Tatarlarının mındaki hakimiyetke olgan ya da olacak ya da olmagan tesrakta Kırım Tatar Milli Meclis reisi Rifat Çubarov Kopur programmasında tarif etti. Aytkanına göre bu günge kadar hakimiyet meclisne müzakerelerini yürütmeyken işte keliniz tafsiyatlıca Rifat Ağa'nın aytkanını dinleyik. Hakimiyetнен тамыр халкынан тимсали органнен, яғни Кырым Татар Милли Мejlisінен әрекетлеріні таздықлап ве музакерелер система олмалы. Біз бұқыбы музакерелеріні кечкен hakimiyetнен құрған едік. Шымдыки hakimiyetнен есе құрып оламаймыз. Мен шымды ағланмайым. Біз бұл музакерелерінің ғайрыдан тікленмесі үшін мұтлақа бір формаларны тапармыз. Ләкин базалары үшін бұқыбы формулалар бекленілмес ола біле. Men tahmin etmege bile korkayım. Ama hakikatinde mi yani hakimiyet Kırım Tatarlarının mındaki olgan mühimligini anlama ya da anlamaga istemiyor? Sizce? Sualinizi bir anlam olmadı. Ne için bugüne kadar yani hakimiyet Kırım Tatar Milli Meclisi'nin hiçbir müzakerelerini yürütmüyor? Buna doğrudan sorayım. Ya da vadiyete yürütmüyor. Az bir şey benim fikrimce bizim milli liderimizden bir muavinimiz, meclis reisinin muavini, o Poroshenko blokuna çalışıp, iştirak edip, deputatlığa gelip. Ahtamağa hata evet, onun için ben bilesem bu Zelenski prezident yanına olan adamlar çetleştirirler. Hoş olmasın. Eğer olanı hoşsanız şimdi bu adamlar gelecekler yanına deyip belki böyle işler de gelip geçecekler. Yani bu bir intikam mı? Ya ama da ben daha bir fikir var. O şimdi bu çokluk işinin onun da sırası gelmedi.
sırası gelmegendir. Çünkü o yetiştiriyor ama çok işlerini beceriyor ama o yeni prezidentlik ne olğanı endi kelgen son başladı öğrenmeye. Onun için bir vakit beklemek gerekmiş. O mutbar, o muaytkan edi. Böyle bakılacağın, işandırgan edi bizim liderimizdi. Ona da teklif etken edi. Olacaktır o. Az bir şey sabır etmek gerek olacaktır. Başka çaremiz ne? Aklınızda mı yani 9 avgust günü Rifat Ağa ve Mustafa Zelenskiy'nin görüşkeni vakit işte onlarga yani bizim liderlerimizge Zelenskiy bazı bir insanlarını göstergen işte bir sualleriniz olsa bu insanlarla bağlanınız deyip işte Rifat Ağa endi kaç aydan beri bizge bildirgenine göre bu insanlarla da bağlanıp olamay eken bu fırsatlar berilmey. Yakşı Zelenskiy'nin olmasa ya yardımcılarıyla da bağlanmak mümkün değil mi? Sizin bu haqda malumatlarınız var mı? Ben bu taraftan bir şey açıp olmam çünkü ben bu işlerde iştirak etmeyeyim. Bilesem bağlanacaktır bir vakit gelse. Daha vakit gelmegendir. Ama yazık ki vakit gelmegendir. Vakit gitti, vakit geçti. Tezi onu yapmak gerek. Bir yani ben Zelenskiy'nin aytışını beğenmeyeyim. Kırım Tatar avtonomiyası berilgenden o yardım etmeyiz Kırım'ı icralıktan kurtarmağa degen lafın işte beğenmedim. O bilesiniz bir dilettantство diyeyim, o bir akılsızlık diyeyim böyle fikir. Çünkü o anlamak gerek ya da onun yardımcıları onu anlatmak gerektir. Ya da Avrupa, Amerika konsultasyalar geçmek gerek. Ne için avtonomiya, Tamurlu halkın avtonomiyası yardım edecek Kırım'ı kurtarmağa Rusya'dan. Buna Rifat Ağa özünün çıkışında aytdı ki biz öyle bir formalarını kullanırmız ki hakimiyet bizni eşitmek mecbur olur. Lakin bazılarına bu formalar beklentilsiz kelebilir dep aytdı Rifat Ağa. Bu nasıl formalar sizin haberiniz var mı? Ya ne aytdı Rifat Ağa? Yok, ben aytып olmam. Telefon bağımız var galiba. Keliniz kabul edeyik. Alo. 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 Selamun aleyküm. Buyurunuz. Aleyküm selam. Buyurunuz sualiniz. Selam aleyküm Kadir. Aleyküm selam. Buyurunuz. Eşittim sizni. Rayondan Osmanlı İbrahim. Biz ikimiz tek tanışıyız. Ben Şeyh'e öyle sual Şeyh'e vermek isteyeyim. Buyurunuz. İşte ne aslında yapmak gerek? Şu bizim Kırım Tatarlar Kırım'dan tek azlıklardan çıksınlar. Hatta kendilerini çıkarıyla son korantaları işte babalarına öyler, torunlarına öyler, kudalarına öyler. Nasıl yapıp o şeyi toktatmak gerek? Biz Kırımlılar Kırım'da kalsak çok ne kadar kıyım olsa da biz kalır. Biz 70. yıllarda öyle kıyınlıktan evlerimizi götürüp alıp çıkarıp giderek gene kaydıp gelirler. Şimdi pek kolay çıkıp giderler Kırım'dan. Anlaşıldı. Biz rahatsız oluyor. Sağ olunuz, çok sağ olunuz. İşte Rizağa nasıl yapmak gerek ki Kırım Tatarlar terk etmesin? Evet, birinci özümüzden başlamak gerekmiş. Mesela ben Xorantam ballarım, torunlarım, apayım, hepsi Kırım'da yaşayırlar. Ben bunda bir özüm, yanıma küçük kızım bunda okul bitirdi yakında. Ana kısmet olsa nikahı olacaktır. Ama Xorantam Kırım'da evimizce her kim ballarımız sandalar. Bizler hepimiz onu tırışmak gerek. Ben onun için her zaman anlatam. Kırım kaytacak. Sabır etmek gerek. Sabır etmek razı olmak değildir. Ama yaşamak gerek vatanımızda. Eğer vatanımız boşalsa, herkes çıkıp gitse bu icralarga o gerek. Çok sağ olunuz Rizağa. Stüdyamızga gelgeniz için ne yazık ki çok vaktimiz yoktur. Daha devam etmeye. Riza Şevkiyev, Milli Meclis Azası stüdyamızın misafir edi. Teşekkürler. Biz ise bu bölükne yakın emek mecburiyetindemiz. 5 dakikadan Kırım Tatar tilinde haberlerini seyretiniz. Saygılı dostlar, hoş geldiniz. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом Золотого века Крымского ханства.
И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Мингли Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Мингли Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız halkımızın istidatlı oyuncusu. O'zi kelishidan o yangi bir Nefes. çizgi, nefes verdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca bal açıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. «1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчаке – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Мы продолжаем информационный день. Следующие полчаса мы будем говорить о самых актуальных новостях, которые появились в информповестке дня. Присаживайтесь поудобнее. С вами я, Гульсум Халилова, и мы поехали. У 95-му квартирі висміяли підпал будинку Гонтаревої. Люди кричать «Сором!». Олігарх Коломойський заявив, що впливає на голову фракції «Слуга народу». Той відповів: країною пройшлася хвиля гучних звільнень. Уряд провів масштабні кадрові чистки. Ну что ж, рада представить гостей нашей студии. Валерий Васюк, радник президента України 9-10 роках, політичний аналітик, а також Геннадій Борисовичев, голова громадської ради при Мінтот. Вітаю. Доброго здоровья. А бывшего заместителя секретаря СНБО Олега Гладковского выпустили из СИЗО под залог. Его адвокат Руслан Волынець сообщил, с решением суда не согласны. Ухвала суду, з якому ми не згодні, але ми її виконали. Застава внесена, всі процедурні документи оформлені. І ви бачили, що Олег Володимирович був звільнений з СИЗО. Будемо далі виконувати інші частини ухвали суду, а саме нам потрібно здати паспорти. Ви чули позицію Олега Володимировича, він абсолютно, і я з нею згоден категорично, вважає, що жодних підстав для притягнення його до кримінальної відповідальності за
а ті кримінальні правопорушення, які їм інкримінуються, немає. Ну что ж, насколько ожидаемым было для вас решение суда отпустить Свинарчука? Я вам скажу так, що, в принципі, якщо подивитися на те, що твориться в судовій системі України впродовж останніх 5 років, останніх 6 років, так, за Порошенка і зараз, я можу зробити висновок, що очільники нашої держави, починаючи від Ющенка, Порошенка і тепер Зеленського, вони вдаються до тактичної стратегічної помилки. Найближче до людини, до справ – це суди першої інстанції. Реформа судової системи, яку розпочав Порошенко, вона торкнулася вищих ланок судової системи. Це Верховний суд, це утворення суду, який буде займатися корупційними справами. А от те, що, по суті, на 2/3 визначає, чи ця держава, чи ця країна є справедливою чи ні, от реформа не торкнулася. Для мене є абсолютно прогнозованим те, що зараз іде наступ на очільників попередньої влади. Я не хочу кваліфікувати, чи там є злочин, чи ні. Але я хочу сказати, для мене це абсолютно симптоматика того, що теперішня влада, руйнуючи державні інститути, що абсолютно очевидно для українців і для Заходу, намагається відволікти, медики кажуть, відволікаюча терапія, відволікти увагу людей тим, що вони, як сказав Зеленський, прийде весна і будемо сажати. Це несправедливість, це метод чи спроба якимось чином у людей викликати якусь симпатію до цієї влади, а поза тим, знову ж таки, йде руйнація держави. Геннадий, для вас также это решение было прогнозировано? Мой коллега уже закончил. Можно, да? По поводу прогнозируемости этого решения. Ни один уважающий себя адвокат и юрист никогда в жизни не будет прогнозировать исход дела, если он лично не знаком с материалами дела. И даже если он лично знаком, он никогда не может гарантировать результат какой-либо позитивный или негативный, поскольку принимает решение суд единолично или в составе уже коллегии определенной. Поэтому... Да, но вы здесь не как юрист, да, а как гражданский деятель сидите, я поэтому у вас спрашиваю ваше мнение. Я считаю, что, учитывая, что судебная реформа практически уничтожила профессиональный судебный корпус за 5 лет с половиной, никакого другого решения по резонансному делу Свинарчука ждать не приходилось. Прокуратура, как мне известно, просила выставить залог в 100 миллионов гривен, однако суд удовлетворил только на 1/10 часть, то есть 10,5 миллионов гривен, если мне не изменяет память. Да, 10 миллионов. Да, конечно же, если человек предположить, что 5 лет разворовывал государственный бюджет и заработал на этом многомиллионное долларовое состояние, что 500, сколько там получилось, гривнах? В долларах мы не считали. В долларах, да, то есть 200 тысяч долларов заплатить залог, я думаю, человек и его ближайшее окружение, его подельники смогли бы. Поэтому суд должен был это учитывать. Но суд принял решение, какое он принял, и мы должны с ним считаться. Лично для меня, как для гражданина, это решение кажется достаточно лояльним і м'яким. Ну, Вибачте, але за Конституцією у нас є презумпція невинуватості. Правильно, поэтому я и не делаю оценок. Я сказал, але ви сказали, що він вкрав чи там. Я сказал, если даже предположить, я сказал, что он в течение 5 лет разворовывал государственный бюджет, то 10 миллионов гривен залога, 200 тысяч долларов в эквиваленте, для него это достаточно маленькая сумма. Ну, давайте перейдем к не менее интересным темам, которым я спешу в том числе, а именно студия «Квартала 95» высмеяла поджог дома бывшей главы Нацбанка Валерии Гонтаревой. Смотрим, как это было. Горіла хата, палала в Лондоні, жінка плакала в Лондоні, жінка плакала. Хата горить, горе не час. Співпало як. Хата горить, горе не час, а в Лондоні Валерія думає на Валерича. Генерал
генеральный директор национального хора имени Веревки Зиновий Коронец прокомментировал выступление его коллектива в номере квартала 95. Давайте послушаем его прямую речь. Мені соромно. Мені соромно, тому що це соромно. Я прийшов в якійсь мірі стосовно такого творчого плану, тому червону лінію, певно, яку не потрібно було погоджуватись на це. Такого характеру пісень в колективі не має бути. І більше не буде. Це точно. Навіть це не моє рішення, цей колектив вже розуміє, що такого не буде. Ну а вот в студии «Квартал 95» уже отреагировали на скандалы и вступили за хор имени Веревки. Слушаем, что говорят там. Саме політики, їх дії і наслідки їх дій, які відчувають мільйони українців, дають нам привід для сатири. Ми вдячні хору імені Вірьовки, та нам шкода, що заслужений колектив незаслужено піддається інформаційній атаці. Колектив не брав участі в написанні матеріалу, тому, будь ласка, поважайте його. Ну а вам как вообще, зашла эта шуточка, нет? Я вам скажу так, що до особи пані Гонтаревої ставлення українців здебільшого негативне. Але якщо взяти чисто людський аспект, то, звичайно, не гоже. І це не сатира. Це знущання, це цинізм над бідою, яка сталася з людиною, яка би посаду, якої би вона не займала. Одначе, я хочу з усією відповідальністю заявити таке. Сіміт Коломойський своєю ненавистю до українців нищить символи української ідентифікації. От, скажіть, кримсько-татарський народ, чи українці, чи будь-який інший народ, який має свою національність, чим матеріалізує свою ідентичність? Піснею, словом, танцем, своєю культурою. Для українців хор імені Вірьовки, так само як і ансамбль Вірського, це є явище, яке матеріалізує українську ідентичність. Отже, коли сталася оця подія, для мене абсолютно є очевидним, що от люди, які, повторюю, глибоко ненавидять українців і Україну, вони нанесли точечний удар по тому, що, власне, уособлює українця і Україну. І, на жаль, я думаю, що хор імені Вірьовки свого репертуару назавжди вилучить цю чудову пісню, яку завжди співали на заручених у дівчат. Це друге. Третє. Яка функція того, що сталося? Функція одна. Це вона була, так мовити, озвучена заступником міністра культури теперішнього уряду Зеленського і Гончарука, що треба переглянути, чи доцільно з державного бюджету фінансувати хор імені Вірьовки. Да, мы обсудим эту тему. Хто наступний? Певно, що ансамбль Вірського. Я хочу дать слово Геннадию, спросить, а вы также считаете, что вот участие хора имени Веревки вот в такой сатире – это уничтожение украинской идентичности? Нет, я не считаю, что это нарушение или уничтожение украинской идентичности, поскольку украинская идентичность, она состоит из каждого гражданина Украины, который имеет паспорт гражданина Украины и проживает на этой территории, платит налоги, подчеркиваю, а не просто является ура-патриотом, и который как можно меньше нарушает закон. А если нарушает закон, то несет пропорциональную нарушению ответственности. Но вам понравилась эта шутка? Она мне вообще на языке сленга не зашла, я ее вообще не понял. Объясняю почему. Тут есть несколько аспектов. Первый аспект – «Квартал 95», как всегда, делает шоу и пытается хайповать на тех темах, которые витают в обществе, в украинском обществе, в большинстве. Правильно сказал мой коллега, большинство граждан Украины действительно плохо относятся к Гонтаревой. Лично я к ней также плохо отношусь, поскольку моими доверителями было много людей, чьи вклады, благодаря ее деятельности, были раз и навсегда, как говорится, канули в лето. Поэтому с точки зрения человеческого какого-то фактора, да. Конечно же, как женщину, например, может быть, ее жалко, но давайте не будем забывать, она занимала одну из высших государственных должностей. А по последнему пленуму Верховного суда четко говорится, что человек, который является публичной особой и у которого есть властные полномочия, должен быть готов к
к критике. Теперь, а теперь по поводу сразу же того человека, который представился руководителем этого хора и вроде как извинялся. Он есть руководитель этого хора, да? Да, вот есть, я не сомневаюсь в этом. Когда он сказал «стыдно», «прикро» и так далее, вот человек должен не делать такие заявления, а сразу же писать заявление об отставке, если он признает, что эти действия этого хора были как-то некорректны. Курнет сегодня у нас в эфире сказал, что если тема эта будет развиваться и в дальнейшем, он непременно напишет заявление об отставке. А экс-глава Нацбанка Валерия Гонтарева прокомментировала шутки над поджогом ее же дома. Давайте послушаем, что же она сказала. Це сором. Насміхатися над людським горем – це неможливо уявити у цивілізованому суспільстві. Щодо цинізму 95-го кварталу сумнівів давно нема, але участь у цьому народного хору – це вже сором для всієї країни. Ну а вот бизнесмен Игорь Коломойский шутку все же оценил. Далее прямая речь. Браво! Дуже сподобався з приводу того, що згоріла від сорому. Так не останнє ж майно згоріло, що тільки в неї хата згоріла, а скільки на Донбасі хат згоріло. Коли вони будуть жартувати, розмовлятимемо. Ну вот знаете, некоторое время назад представительница квартала 95 в интервью Лена Кравец сказала, что президент Владимир Зеленский продолжает вычитывать шутки из сценария квартала 95. Так можно ли предположить, что Зеленский знал? Я вам скажу так, що цілею цієї провокації, цієї події була не Гонтарева. Гонтарева – це інструмент. Повторюю, інструмент як особа, яку здебільшого українці ненавидять. Якщо би, не дай Господи, хор імені Вірьовки, тепер вже імені Зеленки, проспівав те саме. По Фрейду можете бути і появиться. Те саме стосовно, наприклад, кого-небудь з звичайних громадян України, у яких хата згоріла в зв'язку з війною. Уявіть, яка була реакція. Тому я хочу вам нагадати, що те, що сталося з хором Вірьовки, це одна з подій. Згадайте, як 95-й квартал стібався з Голодомору. Як Зеленський, як громадянин України, як назвав Україну німецькою шлюшкою, українців назвав як хахлами, а церкву українську, яка отримала Томос, сказав, що отримали термос. Через те я хотів би запитати у Коломойського, повторюсь, Семіта Коломойського, громадянина Ізраїля, якщо б, не дай Господи, українець, чи це таке можливо, в Ізраїлі, співаючи Хава Нагілу, постібався би, наприклад, над ким-небудь з очільників вищої ізраїльської влади, або, скажімо, над Голокостом. Тому я закликаю українців створити довкола Коломойського нетерпимі умови его перебывания в Украине. Чемодан, вокзал, Израиль. Геннадий, вот некоторые эксперты говорят о том, что Коломойский, в том числе вот с этим хором, устроил такой политический буллинг для Натальи Гонтаревой. Валерии, да, извините. Как вы думаете, это связано? Все прекрасно знают и не будут отрицать, что если 95-й квартал, имея контракт с телемедиа 1+1, вещает там на протяжении многих лет, и многие шутки действительно заполитизированы, и действительно Коломойский имеет на них влияние. Это очевидный факт. Вопрос еще стоит и в личности Гонтаревой. Все-таки у меня, как у юриста, я не могу это утверждать, но складывается впечатление, что Гонтарева, пытаясь получить политическое убежище в Англии, формирует некую картинку ее преследования, поскольку здесь, если дальше так будут события развиваться, ее будут ждать уголовные дела по поводу 90 банков, которые она ликвидировала. Часть там были обналичивающие банки, я признаю, они всем были известны в определенных кругах, и они и так должны были быть ликвидированы, а часть банков были вполне жизнеспособны. Поэтому действительно сотни тысяч людей, миллионы обманутых вкладчиков. Речь идет о миллиардах долларов, которые недополучили наши граждане, которые ушли непонятно куда. Якщо ви дозволите стосовно політичного притулку. Я людина, яка отримала політичний притулок 2000 року в Великій Британії по справі Гонгадзе. Мене звинувачили, що я в держави вкрав $6 мільйонів, продаючи те систему на СНІД.
Я працював півроку з контррозвідкою і розвідкою Великої Британії, з Хом-офісом Великої Британії, тому що справа Гонганса стосувалася глави держави Кучми. Я можу 100% гарантувати, що ніколи в світі такі дешеві речі, про які ви говорите, що там хтось щось організував для того, щоб показати, що є переслідування гонтарів в Україні, ніколи в світі такі високі інституції, як МІ-5 і МІ-6, розвідка, контррозвідка Великої Британії на це поведуться. Реплика сразу же, Да, просто очень коротко, и мы должны в уже мою сторону прозвучало Звичайно. слово «дешевые». Звичайно, що дешеві. Вы так хорошо разговариваете, культурно пытаетесь изъясняться высокопарными словами, но, пожалуйста, в отношении меня и моих высказываний не делайте оценочных каких-то суждений. Ну, робіть дурниці, я не буду це робити. Пожалуйста, не надо называть их дешевыми, поскольку я как бы сдерживаюсь и не даю комментарии вашим словам. Не стримуйтесь. А нет, у меня воспитание другое, я не могу, понимаете? Я никогда с никакими... Треба завжди бути чесним в ефірі. Я честный в эфире. Я никогда с иностранными разведками не сотрудничал. И не вынужденно, не по желанию. И с нашими разведками не сотрудничал. Потому что я считаю, что это неправильно. У них есть своя деятельность, и мы, граждане, не должны в это вмешиваться. И не надо мне, пожалуйста, давать оценки дешево, недешево, дорого, бесценно. Давайте все-таки уважать друг друга, пожалуйста. Вы внешне достаточно интеллигентный человек. Я прошу вас. Все? Да, все. Спасибо. Давайте мы продолжим все-таки тему сатиры, да, квартала 95, которую также прокомментировал телеведущий Игорь Кондратюк в эфире АТР и объяснил такую популярность, собственно, шоу студии «Квартал 95». Давайте послушаем, что он сказал. Країна будується зверху, а не знизу. Значить, все, що відбувається зараз в країні і не відбулося за майже 30 років її незалежності існування, в цьому винні не ті, хто регочуть в залі глядацькій України, а ті, про кого іноді вдало, а в основному не вдало жартує квартал, і ті, хто сидять на верхах. Тому, чесно кажучи, я в цьому сенсі сказав би наступне, що якщо не буде недолугих жартів в такій масовій кількості і в таких палацах, то ржати буде особливо нікому. Вот вы, Геннадий, на сленге сказали, что вам шутка не зашла. Вы вовсе сказали, Валерий, что это уничтожение украинской идентичности и так далее. Но вот если посмотреть, да, на выступление Кошевого с хором и так далее, и посмотреть на зал, люди-то смеялись. Ви знаєте, я вам скажу так, от я дивився на прямому каналі в неділю дуже хорошу ранішню передачу з нашими кіношниками, режисерами, акторами. От один з наших акторів відомих, він сказав хорошу фразу. Бісмарк, да, свого часу, коли була Перша світова війна, сказав істину, що в війні перемагають вчителі і священники. Цей актор додав, і ще діячі культури. Отже, було друге запитання. Чому на українські фільми ходять мало? Відповідь була така. За попередні 70 років і за ці 30 років, на жаль, українська держава не спромоглася зайнятися ідеологією і вихованням громадянина. Тому я поділяю українське суспільство на дві категорії. Мешканці, це спеціально стібусь, так, мешканці, не громадяни, ті, які обрали Зеленського. І 30%, да, це так. І от і пасіонарії, які виходять на Майдан, які воюють на Сході, кримські татари, які воюють за свій народ і за свою батьківщину, в тому числі і ваші лідери, це є українці, незалежно від їхньої нації. Отже, те, що показали, по-перше, ми не можемо гарантувати, що це не є стиковка, скадровка. Да, що це, так мовити, взяли людей, які справді так реагували на оцей маразм, пов'язаний з цією піснею «Хата палала». Да? Але навіть якщо це сталося, для мене це не є дивним. Тому що держава, яка не займається вихованням етики, культури, моралі своих громадян, отримає, врешті-решт, зелену владу, зелених більшовиків. Геннадий, а вы как думаете, почему вот вам, допустим, да, как гражданину Украины, шутка не зашла, а в зале все-таки люди воспринимали? Я скажу как есть. Вы знаете меня, я никогда не держу язык
и всегда говорю, как считаю нужным. Вот мне шутки 95-го квартала в подавляющем большинстве много лет уже, я не знаю, сколько, 10 лет существуют. Я их никогда особо не воспринимал. Ну, были там 2-3 шутки, которые действительно были смешные. Все остальные шутки, политический юмор, я всегда считал, ну, такой определенной спекуляцией. Да, они нашли свою стезю, они воспользовались сложностью политической ситуации в Украине, насталостью украинской политики. И на этом, как говорится, развивались, зарабатывали деньги, создавали себе определенный медийный образ. Что же касается шуткой над Гонтаревой, ну, я помню, как Юлию Владимировну Тимошенко посадили в тюрьму. Помню, как она была на инвалидной коляске. Они это обсмеивали по 20, по 30 раз. Они обсмеивали Кличка с его не совсем связанной речью. И многие другие факторы, которые они высмеивали. То есть они давно, общество украинское привыкло, что они давно уже перешли ту черту, те красные линии, вот той человечности, той культуры, интеллигентности в юморе. То есть и юмор максимально опошлили. Это очевидные вещи. Вот сегодня опошлили в отношении Гонтаревой. Но Гонтарева — это очень близкий друг и соратник Петра Алексеевича Порошенко. У Петра Алексеевича Порошенко, кто бы что ни говорил, до сих пор в медийном плане остается очень большая сетка влияния. Вот, на эти так называемые информационные рупоры. Единственное, что да, у Тимошенко на тот момент не было этого медийного рупора, у Гонтарева и у Порошенко есть. Они этим воспользовались. И я еще больше скажу, каждая осечка так называемых З-патриотов, З-команды будет Петром Алексеевичем как опытным политиком, хоть он для меня и злой гений, но все-таки нужно дать ему должное, он сильный политик. Он будет этим воспользоваться, пользоваться и еще раз пользоваться. И когда они пришли к власти, они расслабились, они поняли, что у них большинство, и все теперь перед ними откроется. Так вот, как говорил один из классиков, народная любовь – валюта нестабильная. В Украине это обычно год, полтора, максимум 2. И дальше начинается падение рейтингов вплоть до критических каких-то цифр. Давайте поговорим о некоторых кадровых решениях новой власти нашей, а именно бывший КВНщик, судья юмористического шоу «Лига смеха» Сергей Сивоха, отныне советник секретаря СНБО. Фото своего удостоверения он опубликовал на своей странице в Facebook. Давайте посмотрим. РНБО. Починаю тиждень у новій посаді. Радник секретаря РНБО з питань реінтеграції та відновлення Донбасу. Для мене це велика відповідальність. Планів неймовірна кількість. Попереду багато важкої та важливої роботи. Сподіваюсь на вашу підтримку. Не підведу. Ну вот без какой-либо предвзятости все-таки. Как вы думаете, что Сивоха, да, бывший КВНщик, будет советовать секретарю СНБО? Якщо ви дозволите одну фразу стосовно знову ж таки Гонтаревої і Хоровірського. Да, очень коротко, у нас 5 Дуже минут. коротко, одна фраза. Питання полягає в тому, що вони стібалися впродовж тривалого часу над українською державністю, над українцями, але вперше вони залучили до свого паскудства, повторюю, символ української ідентичності. А стосовно секретаря РНБО, да. Значить, я свого часу був радником секретаря Ради національної безпеки і оборони. Я можу сказати, по-перше, ця особа, саме радник секретаря, має доступ до всіх документів, які секретар РНБО готує, і в зв'язку з якими ухвалюються рішення Радою безпеки і оборони. Більше того, кожного понеділка, в всякому разі так було раніше, до президента несуть на стіл документацію таємно. Отже, якщо особа, яка попередньою своєю діяльністю не мала жодного стосунку до питань безпеки, а тим більше під час війни, я думаю, що в черговий раз народу України показали, наскільки низько його цінують. Тому що це, по суті, опустити ніже плінтуса високих фахівців в системі національної безпеки, в системі розвідки, контррозвідки і так далі. І назначити хахмача. Геннадий, вы согласны? Очень коротко, пожалуйста. Я не совсем согласен, скажу тезисно. Первое. Сивоха действительно мой земляк и жил на улице Розе Люксембург рядом со мной. Я его несколько раз видел вживую, но лично мы с ним не знакомы. По поводу, кто такие советники в современной украинской политике. Если раньше советник советовал, то сейчас по факту советники — это те же самые помощники, которым просто
из-за личного уважения или так называемого кредита доверия, дали этот статус советника. Простым обществом это воспринимается советник, но по факту это помощник. Теперь это первый момент. Второй момент. У меня вопрос. Где Сивоха был в 2014 год, в 2015 год, когда Семенченко и другие блокировали Донбасс? В Донецке на прилавках магазинов не было продуктов. Почему Сивоха не выходил с нами к Верховной Раде, к Кабмину против 365-го постановления? Почему он не выступал за то, чтобы платили пенсии старикам Донбасса? Они замораживали под любым предлогом. Где был Сивоха? Поэтому я бы хотел видеть все-таки в РНБО и на должности советников и помощников людей, которые в течение 5,5 лет посвятили правозащитной деятельности. У нас есть экстренная новость, экстренное сообщение. Президент Франции Эммануэль Макрон позвонил президенту Российской Федерации Владимиру Путину. И, собственно, о чем шла речь? А речь шла о Сирии и о Украине. О встрече в нормандской четверке лидеры не договорились. Об этом, по крайней мере, сообщает пресс-служба Кремля. Давайте послушаем, что там говорится. Під час обміну думками про ситуацію в Україні підкреслена безальтернативність мінського комплексу заходів як основи для вирішення внутрішньоукраїнської кризи. Від Києва потрібна безумовна реалізація всіх домовленостей, досягнутих в нормандському форматі і в контактній групі. Перш за все, це стосується розведення сил і засобів на двох узгоджених ділянках ліній зіткнення у населених пунктів Золоте і Петровське, а також імплементації в українське законодавство формулы Штайнмайера. Ну, как вы думаете, о чем нам не сообщили после разговора президента Путина с Эммануэлем Макроном и почему, собственно, не договорились о встрече в нормандской четверке? Я вам скажу так, що для Зеленського нормандська зустріч в нормандському форматі – це якийсь фетиш. Мені здається, що там уже якась параноя. Абсолютно очевидно для мене, скажімо, як говорить Огризко, як говорить Безсмертний Роман, інші політики високого рівня в сфері міжнародного права, що нормандський формат – це є не просто тупик. Нормандський формат – це то болото, в яке затягують Україну впродовж вже тривалого часу. Отже, я думаю, що нормандської зустрічі не буде. Так само, як і не буде кредиту МВФ, так само, як і не буде транзиту газу по Україні. Отже, таким чином Україну ставлять на розтяжку, а Зеленський в цій ситуації, він не просто програє, він показує всю свою нездатність запропонувати інший алгоритм, а інший є, це Женевський формат, де Україна, Франція, Німеччина і Велика Британія визначила Росію агресором. А нормандський формат визначає Росію якого? Посередника і миротворця. Геннадий, ваше мнение? Мое мнение, как правозащитника и как человек, который занимается 5,5 лет правозащитной деятельностью, альтернативы Минским соглашениям не может быть. Нравятся они, не нравятся. Действительно, там есть, может быть, пункты, которые в будущем могут действительно быть угрозой национальной безопасности и так далее. Но речь идет о людях в первую очередь. Поэтому сторона Российской Федерации достаточно правильно сказала, что, другими словами, президент Украины Владимир Зеленский, имея всю полноту власти, придя на 73% людей, которые явились к избирательным урнам и за него проголосовали, не имеет рычагов влияния на так называемые ветеранов АТО, националистические организации, которые, прикрывая словом национализм, по факту пропагандируют фашизм и неприязнь другого мнения. Спасибо большое. Геннадий Борисович, глава гражданского совета при Минтот, Валерий Васюк, советник президента України в 9-10 годах, политический аналитик, были гостями нашей студии. Дуже дякуємо вам. А далее, буквально через 5 минут, смотрите Prime Муждабаев, у него будет в гостях Дмитрий Кулеба. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом Золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После
смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Мингли Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Мингли Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Ичбір мевсімге бақмадан ел девамында Крым татар қоранталары құрыла. Гурделі, барлақ, бірі-бірінден зенгин ве мұқтешейін тойлар кечірелер. Әлбетте ке сонки вақытлары халқымыз бойлы тойларны кечіргенлері пек güzeldir. Аммасы бар. Eski toylardayın zevk yok şimdi. Damı yok toyların. Bizim özümüzün havalardan yaxşı havalar yok. Babası, anası terbiye berse ballarına mına özümüzün havalar ne kadar çok havalarımız var neçin bilmeysiz dep ogreniniz. Kelip sumarlasalar özümüzün havaların özümüz kuvanamız. Öyle mi? Öyle. Neler vakit düşünüyorum. Aslında çalgıcılarının omur arkadaşları nasıl böyle bir toyga olarını yollaylar ve bütün gece özleri beklep oturalar. Sabaha olsa Elmar ağanın korantasında uç balası da kemanede çala. Bugün bizler Ahmedjit'temiz. Çalgıcı ve kemane ustası Elmar Kabacan ve onun korantasıyla tanışılacak. Yaptık. Bugünkü yayınımız halkımızın istidatlı oyuncusu. Ozu kelişinden o yanı bir çizgi, nefes verdi oyuncu grupasına. Tecrübeli hoca bal açıklarına ve talebelerine sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. В 1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчике – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР.
Понеділок, 22 жовтня, 2070-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. 3 кримських татар, затриманих окупаційними правоохоронцями на Керченському мосту, після кількох годин перевірки документів відпустили. Ансар Османов, Алі Керімов та Амет Сулейманов напередодні ввечері поверталися із російського Ростова. Їздили туди, аби підтримати на суді своїх співвітчизників, 6 фігурантів так званої Ялтинської справи про тероризм. Сьогодні на світанку їхню автівку зупинили так звані патрульні, вилучили документи і не повертали їх декілька годин. Кримські татари впевнені, такі показові затримання окупанти використовують, аби залякати корінний народ і змусити їх не їздити на судилище над своїми співвітчизниками. На наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице и закрыться снутри. И на вопросы не отвечал. 15 років в'язниці. Такий вирок журналісту і блогеру Станіславу Асєєву оголосив фейковий суд терористичної ДНР. Бойовики звинуватили журналіста у шпигунстві. Мовляв, він стежив за підрозділами так званої народної міліції і передавав зібрану інформацію співробітникам СБУ. Асєєва, відомого також під псевдонімом Станіслав Васін, бойовики захопили в полон у Донецьку в червні 2017-го. Вже за рік змусили його визнати свою провину і показали це нібито зізнання на пропагандистському телеканалі «Росія-24». Севгілі Мусаєва, головний редактор видання «Українська правда», де Станіслав Асєєв вів власну колонку, впевнена, окупанти засудили Асєєва, аби Росія згодом змогла виторгувати в обмін на нього побільше своїх. Як це свого часу було і з Олегом Сенцовим. Станіслав Васін говорить. Подібні сроки свого часу отримували не в ДНР, але у кримських судах. Такі люди, як Олег Сенцов, наприклад, по статті тероризм. Росія і її сателіти створюють нові списки людей, політичних полонених. У нас був обмін полоненими на початку вересня, і дуже багато людей, за яких Україна змагалася декілька років, вдалося звільнити, а зараз у нас є така необхідність звільняти цих людей, які знову в кримських тюрмах. У Токіо інтронізували нового імператора. Нарухіто офіційно оголосив своє сходження на престол. Разом із ним у церемонії брала участь його дружина Масако. Вона стала імператрицею. Попередній імператор Акіхіто навесні зрікся престолу через стан здоров'я. Імператорський трон він передав своєму синові. Відтак Нарухіто став 126-м імператором Японії. І в країні вранішнього сонця почалася епоха Рейву, що в перекладі означає «прекрасна гармонія». Я клянусь, що діятиму відповідно Конституції і буду відповідальним за свої дії як символ держави та єдності японського народу. Завжди молитися за щастя свого народу та мир у всьому світі. Я завжди стою з людьми. Загалом на церемонію з'їхалися почесні гості з 200 країн світу. Зокрема, і український президент Володимир Зеленський. За його словами, ця подія – приклад того, як в сучасній країні можуть співіснувати і древні традиції, і впровадження новітніх високих технологій. Загалом робочий візит українського президента до Японії триватиме ще 2 дні. У планах зустрічі із тамтешніми депутатами та бізнесменами, а ще двосторонні переговори із лідерами іноземних країн. Зеленський вже зустрівся із президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, з яким обговорив війну на Донбасі та окупацію Криму. Очільник Казахстану заявив, що його країна завжди підтримувала суверенітет і територіальну цілісність України. Зустрівся президент і зі своїм бразильським колегою Жаїром Болсонаро. Говорили про економічну співпрацю. Жодних образ. Міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов відреагував на слова бізнесмена Ігоря Коломойського на свою адресу. Ба більше навіть погодився з його лайливим порівнянням «дебіл». На думку міністра, важливо те, що всередині суспільства є дискусія, але її не можна переводити на персоналії, бо в кожного своя позиція.
Ну, дивіться, я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, ну, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Я вчора говорив з Юрієм, ну, з Юрієм. Він дуже хороша людина, до речі. Я думаю, що я сьогодні з ним селфі повіжу з Трускавця. Він класний. Напередодні бізнесмен Ігор Коломойський заявив, що Тимофій Милованов має піти у відставку і назвав його, цитую, «дебілом». Усе через висловлювання міністра щодо жарту 95-го кварталу про згорілий будинок Валерії Гонтарєвої. За словами Милованова, номер кварталівців із хором «Вірьовки» сприйматиметься зовнішніми інвесторами як підтвердження зв'язків між олігархами і владою і негативно впливає на інвестиційний клімат. Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Но кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. 20 жовтня розгорівся скандал навколо виступу актора 95-го кварталу Євгена Кошового разом із державним хором імені Вірьовки у вечірньому кварталі. Вони заспівали пісню про підпал будинку колишньої очільниці Нацбанку Валерії Гонтарєвої. Фейсбук упіймав Росію, Іран та Китай на втручанні у вибори в США, які відбудуться наступного року. Про це заявив засновник соцмережі Марк Цукерберг. За його словами, Фейсбук вже зірвав кілька спроб розгорнути цілі кампанії, покликані маніпулювати настроями та вибором американців. І видалив сторінки та групи з аудиторією понад 250 тисяч користувачів. За словами Марка Цукерберга, соцмережі врахували досвід останніх років, як втручалися у вибори в Європі. Цього разу аналітики з'ясували, що уся кампанія велася проти кандидата в президенти від демократів Джо Байдена. Викриті боти намагалися маскуватися під звичайних користувачів, коментували питання з життя простих американців, а частина взагалі видавала себе за демократів і критикувала Дональда Трампа, щоб вже під час виборів почати впливати на однодумців. Вілла за 10 мільйонів євро. І не в Росії, в Італії. Український нардеп Олексій Гончаренко показав, як живе та відпочиває у вільний від пропаганди час. Улюбленець Путіна – телеведучий Володимир Соловйов. На узбережжі озера Коми він знайшов дачу головного російського пропагандиста і виклав відео на своєму YouTube-каналі. На кадрах можна розгледіти великий будинок із басейном, прислугою, красивим садом та квітами. Те, що Соловйов закликає до війни в Україні, пропагує руський мір і при цьому спокійно має нерухомість у Євросоюзі і регулярно тут відпочиває, український нардеп вважає несправедливістю. Балкончик, на котором... Вот сделал такие листовки. Хочу здесь поклеить. Вот видите, здесь люди вот отдыхают, семьи с детьми. Да, и они даже не знают, что рядом с ними живет вот такой вот подонок и негодяй, на руках которого кровь и которого нужно судить. Поэтому я хотел бы, чтобы они об этом узнали. И я сейчас тут их такие листовки размещу. Нужно его включать в санкционный список и прекращать его тут вояжи. Ну вот теперь прямо на дверях домика Володи Соловьева есть объявление о том, что его разыскивают за то, что он убийца и пропагандист, и виноват в смерти тысяч людей. Про ліквідацію цілої мережі хакерів, яка шпигувала на користь Росії, повідомляють у Чехії. Про це доповів очільник тамтешньої служби безпеки Міхаель Куделка під час виступу на конференції з безпеки у парламенті. Йдеться про ціле угруповання, яке збирало шпигунську інформацію та планувало завдати по Празі та її союзниках кіберудару. Створили групу ФСБівці, фінансували російським коштом, у тому числі і через посольство країни-агресорки в Чехії. Натомість російські дипломати щосили спростовують такі звинувачення.
Економіка зросте щонайменше на 3,7%. Інфляція не перевищить 5,5%, а курс гривні зміцниться навіть відносно закладеного в бюджеті показника у 28 гривень і 2 копійки за долар. Такі покращені прогнози на 2020 рік наразі розглядають у Кабміні. Оптимізм урядовців ґрунтується, зокрема, і на нинішньому зміцненні гривні, заявили в Міністерстві економіки та сільського господарства. Якщо в попередньому прогнозі ми закладали середній курс 28,2 гривні, 28,2 гривні за долар США в середньому за рік, то наразі ми бачимо, що гривня є більш міцною через ряд фундаментальних факторів, і відповідно в наступному році курс ми теж закладаємо в наші прогнози вже не на такому високому рівні, як це було в травневому прогнозі. З повітрям в Україні нічого незвичайного не відбувається. На цьому наголошують у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Напередодні з'явилася інформація, що Україну накрила хмара окису вуглецю. Натомість надзвичайники заспокоюють. За даними спостережень, у всіх великих містах країни його концентрація не перевищує норму. Незначне підвищення спостерігалося лише в деяких містах. Це сталося через відсутність дощів, вітрів і сильний туман. Проте ситуація не є надзвичайною. Лише в Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Львові і Одесі відбулось перевищення гранично допустимої концентрації. Але таке перевищення є характерним для такого періоду, осіннього періоду, і нічого надзвичайного на території України немає. Через сильний запах аміаку вчора кілька годин не працював аеропорт Бориспіль. А все через 2 цистерни з добривами, які невідомі залишили в полі. На місці надзвичайники встановили мобільну лабораторію і здійснили 14 замірів якості повітря. Рівень аміаку не перевищував допустимої норми. Але зі скаргами на погане самопочуття до лікарів звернулися півсотні людей. За результатами цих замірів було виявлено наявність аміаку в повітрі без перевищення гранично допустимих концентрацій. О 20-й годині 11 хвилин роботу міжнародного аеропорту Бориспіль було відновлено. При подальшому проведенні замірів з 21 години до 23 наявності аміаку в повітрі вже не було виявлено нашою лабораторією. Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 17-й. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. І підписуйтесь, щоб зменшити шанси Роскомнагляду блокувати нас у Ютубі. До зустрічі. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kengeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işin. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz habardık mengen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurgan tamırday.
Яшаймыз буларны біле. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Бізні кене біревлер ойнатмақ істей. Кене дамсыз бір шорба қайнатмақ істей. Кенардан қошланып бір бақмақ істей. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Дүния бізге бақып, бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі, не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белялар бастырып келе. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Алладан берілген güzel bu топрақ, көзлеріміз кібі корланған чоқрақ, тереклерімізде сарарған япрақ, бізі кібі чекмекте ферият венале. Дүния бізге бақып бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Эй, фелек, ішіңе ақыллар етмей, татарның башында түшінже бітмей. Бір күчік арзым бар, ақылымдан кетмей. Өмірлер біте, ве өмірлер келе. Демесінлер, дүния бізге бақып, бір көзнен ағлай, бір көзнен күле. Hiçbir mevsimge bakmadan yıl devamında Kırım Tatar Kurantalaары kurula. Gurdeli, parlak, biri-birinden zengin ve muhteşem toylar geçireler. Elbette ki sonki vaxtları halkımız böyle toylarını geçirgenleri pek güzeldir. Ama amması var. Eski toylardayın zevk yok şimdi. Damı yok toyların. Bizim özümüzün havalardan yaxşı havalar yok. Babası, anası terbiye berse ballarına, mına özümüzün havalar, ne kadar çok havalarımız var, neçin bilmeysiz dep, oğreniniz. Gelip sumarlasalar, özümüzün havaların özümüz kullanamız. Öyle mi? Öyle. Neler vakit düşünüyorum. Aslında çalgıcılarının ömür arkadaşları nasıl böyle bir toyga olarını yollaylar ve bütün gece özleri beklep oturalar. Sabaha olsa uyansa. Elmar ağanın korantasında üç balası da kemanede çala. Bugün bizler Ahmecit'temiz. Çalgıcı ve kemane ustası Elmar Kabacan ve onun korantasıyla tanışılacağız. Gittik. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом Золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5.
Знаєте що, друзі? Міністр економіки – дебіл. Принаймні так каже Ігор Коломойський, а сам міністр економіки взагалі від цього навіть і не відхрещується, а навпаки в цьому погоджується. А Андрій Богдан, за думкою євродепутатів, небезпечна людина. Чому саме? Будемо протягом наступної години у цьому всьому розбиратися разом із Андрієм Ніцоєм, директором Центру стратегічних розробок. Поїхали! Коломойський назвав міністра економіки дебілом. Той відповів олігархові. В Європарламенті стурбовані оточенням Зеленського. Мовляв, очільник Офісу президента небезпечний. Суперособливий статус Донбасу із екстра правами. Віце-прем'єр розповів про плани Росії. Ну і ще раз давайте привітаємо Андрія Ніцоя, директора Центру стратегічних розробок. Я вас вітаю. Добре. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. І давайте одразу до першої теми, з якої хотіли б почати. Бізнесмен Ігор Коломойський назвав міністра економіки Милованова образливим словом за те, що той вступився за жертву жарту кварталу 95 Валерію Гонтареву. Слухаємо пряму мову коментаря Коломойського «Настоящему времени». Министр экономики Тимофей Милованов написал, что вот этот номер, он может как-то негативно повлиять на инвестиционный климат в Украине. Как вы думаете? Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Почему? Нет, потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну а міністр економіки Тимофій Милованов прокоментував слова Коломойського. Давайте послухаємо його відповідь. Я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Тут важливо, що ми бачимо дискусію всередині суспільства. Форма цієї дискусії комусь подобається, комусь не подобається, але це нормально, я думаю. У кожного є своя позиція, ви бачите, що позиції дуже різні. Це і є, насправді, вільне суспільство. Пане Андрію, по-перше, наскільки я знаю, з морально-етичних норм дебіл взагалі не можна використовувати це слово, тому що це насправді медичний, це хвороба. Як ви особисто сприймаєте такі суперечки між олігархом, Ігор Коломойський, він троль вже відомий, а от від міністра економіки? Розумієте, зараз в час нівелювання цінностей і культурних надбань дозволяють собі будь-які посадовці, лідери так звані громадської думки висловлюватися в будь-який спосіб з використання російського матюча, тобто це вважається стьобом таким, чим побільше матюків, тим якби ось воно звучить по-новому. По-європейськи, чи по-російськи, я не знаю. Я в такій собі розгубленості, у мене культурний шок від дій окремих представників Зе-команди, і тому мені важко навіть коментувати. І якщо Коломойський це якби приватна особа, собі олігарх, всі знають, що це видатна людина, бо олігархом може стати далеко не кожен пересічний громадянин, то ось любуємося міністром економіки, торгівлі і сільського господарства ми не так, щоб давно, і прозріваємо потроху. Те, що він жартує, що я знаю, що я дебіл, я думаю, що ці жарти не додають ні йому, ні його команді. Те, що він серйозно говорить про те, що він не читає книжок і взагалі не любить читати. Я, наприклад, не знаю, як я можу своїм дітям далі щось говорити про економічну модель нашої держави і її енерджайзерів, таких як Милованов. Зараз ми почуємо ще одну думку. Сергія Фурсу додаємо до нашого ефіру. Він є інвестиційним банкіром. Пане Сергію, я вас вітаю. Добрий
Добрий день. Пане Сергію, от буквально вчора з вами так само телефоном спілкувалися, і я вам казав, що в ефірі нашого телеканалу Ірина Бекешкіна, вона так само, приблизно такої ж думки припустилася, що ось цей скандал навколо 95-го кварталу якось, але може повпливати на економіку, на транш МВФ і так далі. Ось реакцію Коломойського бачили на подібну інформацію від пана Милованова. Ви як її сприйняли? Я маю на увазі про образи словом «дебіл». Ну, дивіться, коли Коломойський каже так про людину, то це насправді комплімент цій людині. Ми пам'ятаємо, як про Уляну Супрун москалі і інші там регіонали використовували певну нормативну лексику, і це було дуже високим компліментом пані Уляні. Те саме з Коломойським. Те, що він обзивається в адресу Милованова, це величезний комплімент самому пану Милованову. Як взагалі має реагувати зараз, я навіть, чесно кажучи, не знаю, як сформулювати правильне питання, тому що сам Милованов потім на засіданні це підтвердив, вибачте. Звісно, потім сказавши, що це жарт. Як взагалі, як у цивілізованому суспільстві на це реагувати? Чи до цього треба звикати? Давайте, у цивілізованому суспільстві пан Коломойський ніколи собі такого не дозволив. Тому тут дуже важко вже казати в термінах цивілізованого суспільства. Я думаю, що так чи інакше ми маємо чекати певної реакції пана президента. Бо все ж таки всі розуміють, що саме він і його друзі є причиною того, що сталося. Дякую вам, пане Сергію, за вашу думку. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був наживо зі студією телеканалу АТР. Ну от і до вас аналогічне питання про як це сприймати у цивілізованому суспільстві. Чи звикати до цього? Чи це є європейська норма? Чи що це? Будь-яка влада для суспільства, для нації – це випробовування. Будь-яка. Що Порошенка, це було випробовування патріотизмом, коли ми бачили підміну понять, коли патріотизмом називалися речі, які нічого спільного з українським національним інтересом не мали і близько. Коли нам нав'язувалося не навчання українською мовою, а вивчення, що дозволяло заводити російську мову, мови інших національних меншин на шкоду навчанню української мови і всупереч рішенню Конституційного суду. От зараз ми переживаємо таке саме повернення в минуле уже з новою владою, коли це чергове випробування. Що робити, щоб бути, цивілізуватися? З будь-якого досвіду треба, я історик, уроки треба виносити. Який урок Миловановщини? А це спробувати, по-перше, треба критично оцінити, щоб він знав, що це, він ганьбить українську націю, тому що він є, на секундочку, міністром. А друге, його треба поставити в якісь певні рамки, професійні рамки. Тобто це привід влаштувати дискусію щодо його професійної придатності. Адже олігарх Коломойський саме це заперечує. Він назвав його нехорошим словом саме з точки зору профпридатності, що він тоді нічого не розуміє в економіці. Але ж він міністр економіки. От тоді такі, як Фурса, такі, як Володимир Панченко, такі, як Володимир Лановий, Пензеник, там, багато є у нас, Місюра, спеціалісти, Олександр Савченко, банкір, от вони повинні сказати, що чи пов'язаний невдалий жарт про Гонтареву, яка перед судом в Україні неминуче постане, колись це буде, можливо, вона сяде з конфіскацією, може без конфіскації, то вже на розгляд суду, як то кажуть. Але професійні економісти повинні сказати, що стоїть за оцінкою міністра економіки, творчого наробку і економічних наслідків цього так званого жарту. Зокрема, будемо спостерігати за цим, тому що, як на мене, звісно, реакція міністра доволі мене здивувала. Утім, знову ж таки, будемо і далі стежити за розпобігом цієї новини. Зараз давайте до ще однієї теми, теж не менш важливої, теж яка стосується кадрової політики. Містер Богдан Небезпечний. В Європарламенті попереджають президента Зеленського щодо його оточення. Давайте послухаємо.
Я сумніваюся в цілому в оточенні президента Зеленського, в якій мірі президент Зеленський правильно поінформований. Особливу проблему я бачу в панові Богдані, бо він дуже небезпечний. Часто ми чуємо, що він професіонал, і тому він потрібен президенту Зеленському. Але він професіонал без морального компаса. І професіонал старого режиму. Як може президент Зеленський побудувати нову країну з професіоналами старого режиму? Містер Богдан небезпечний. Чи можна це вважати якимось дзвіночком небезпечним або, можливо, якимось попередженням, зокрема з вуст європарламентарів? Ну, я б не драматизував би так ситуацію. Ми з Богданом не знайомі, я не є його адвокатом, але, на жаль, часто ті чи інші цитати європарламентарів вириваються з контексту або лунають на замовлення, іноді проплачене. Навіть таке буває? Ну, звісно, згадайте ситуацію з медведчуківськими каналами, коли голосно там частина якихось євродепутатів висловлювалася про свободу слова в Україні там, і так далі, зовсім не розуміючи, що свобода слова, про яку вони говорять, і відверта антиукраїнська пропаганда, яка лється з проросійських каналів Медведчука, що це взагалі різні речі. Це земля і небо, вода і вогонь і так далі. Тому це, я б якби спокійно до цього ставився. Але, звісно, що треба і Зеленському, і його керівнику Офісу дослуховуватися. Навіть якщо це ретрансляція чиїхось замовних думок, і це пропагандистська річ, то все одно треба це відслідковувати. І що я маю на увазі? Пам'ятаєте, коли травили минулого президента, то постійно йому, знаючи, що він корупціонер, там колаборант, що він організував Іловайський, Дебальцівський там, і так далі. І от все це знаючи, його травили чим? Що він не виконує заповіт Лі Куан Ю про те, що треба посадити 3 своїх друзів. І тоді реформи будуть успішними. Ось, мовляв, модель зразка боротьби з корупцією. Я думаю, що треба в інформаційний порядок денний, якби і журналістам, і експертам повертати оцю модель боротьби з корупцією, очищення влади, коли посадити 3 своїх друга, там, от хто до нього ближче, я не кажу про Богдана, бо я не знаю, вони друзі, не друзі, але от старі друзі ж, які є, от там брати Шефіри, з якими вони, зараз один з них є першим державним службовцем, першим помічником президента. Я пам'ятаю одного першого помічника одного з президентів, через якого можна було вирішити будь-які питання з президентом, будь-які, і який разом з керівником адміністрації президента тримали шефа свого в такому інформаційному коконі. Тому от Зеленському якраз треба все зробити, щоб уникнути оцього інформаційного кокона і отримувати з диверсифікованих джерел. От якраз в продовження теми кадрових призначень і в продовження теми друзів, призначений радником секретаря РНБО актор Сергій Сивохо розповів, чим буде займатися на посаді. Давайте послухаємо. Відразу хочу уточнити, що я буду відповідати тільки за гуманітарну політику, за роботу з людьми і сенсами. І працювати буду з великою і цілеспрямованою командою. Усі вони, як і я, вихідці з Донбасу. І у нас величезне бажання закінчити цю війну, в тому числі у головах. Я пропоную не поспішати з висновками, хайпом і хейтом. Скоро ви все побачите, і тоді ми зможемо конструктивно дискутувати. Будемо дуже сподіватися, що призначення колишнього резидента КВН, судді у гумористичному шоу «Ліга сміху» все ж таки буде дуже продуктивним. А зараз до нашої розмови долучимо Олексія Кучеренка, народного депутата фракції «Батьківщина». Пане Олексію, моє вітання. Вітаю вас, пане Олексію. Давайте перевіримо зв'язок, тому що трошки... Вітаю. Так. Дякую, пане Олексію, за те, що долучилися до ефіру. І, зокрема, цікава ваша думка щодо кадрових призначень. Я маю на увазі, зокрема, про Сергія Сивоху. Говоримо, що він тепер є радником секретаря РНБО. Взагалі, як ви сприймаєте ці призначення нові? Дивіться, я почув перед тим, як дати відповідь на ваше питання. Я бачив, що у вас в студії Андрій Ніцой. З повагою до нього. Вітаю, пане Андріє. Вітаю. Я трошки прокоментую і розів'ю його останню думку. Я повністю з ним погоджуюсь, коли він каже, пан Андрій, що президенту треба диверсифікувати
канали отримання інформації. Це однозначна вимога для будь-якого керівника, тим більше президента. Якщо цього не зробити, буде катастрофа. Але ми ж розуміємо, що є у нас і друга об'єктивна проблема – це готовність першої людини держави цю інформацію сприйняти, правильно проаналізувати і прийняти правильне рішення. Бо одна справа, коли люди приходили, розумієте, пройшли шлях по 10, 15, 20 років на вищих посадах, і навіть казали, що це погано, але все рівно вони ж розуміли, про що мова. А сьогодні у нас, по суті, одне амплуа змінилося на інше. Тому я бажаю успіхів нашому президенту, але я і нам бажаю успіхів, бо я за нас боюся, розумієте, в першу чергу, за країну боюся. Тепер стосовно призначень. Ми бачимо, що дійсно команда кварталу, вона так розповсюджується. З одного боку, це природньо. Да? Якщо президент, будучи перебуваючи в іншому амплуа, багато років, 15-20, співпрацював із людьми, яким він довіряє як людям, да? Як персоналіям, що вони його не зрадять, не підведуть. Може, це і непогано. Да? Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що мова йдеться про посади. І тому треба 10 разів подумати перед тим, як якогось колегу, або товариша, або іншу статусі там призначати на такі посади. От стосовно Сивохи, я би взагалі не робив би ніяких проблем, бо я вам поясню людський аналіз мій. Я знаю, що Сергій дуже хотів стати депутатом, але йому не вдалося це зробити в Донецьку. Він намагався там в Кам'янському, наскільки мені відомо, там щось не склалося. І я думаю, він просто дуже переживав. І те, що його радником призначили нового секретаріата, пана Данілова, розумієте, це радник. Я переконаний, що він навіть не на постійних, не штатний, розумієте. Мені чомусь здається, що це на громадських засадах. І я думаю, що він може, як виходець з Донбасу, з Донецьку, він там народився, бути дійсно корисним в якомусь спілкуванні, в комунікації. Але наскільки це корисно з точки зору роботи секретаріату РНБО, тут в мене питання, розумієте? Тому я би не збільшував цього. Але бачите, пан Сергій Сивохо, він написав у своєму Фейсбуці, що він, зокрема, буде комунікувати з людьми і займатися гуманітарними питаннями. Тим, чим йому предписано функціональними обов'язками, які будуть зафіксовані в відповідних документах. Це ж не проста контора РНБО, розумієте? Там же немає такого аматорського, що захотів, то і зробив. Тому поживемо, побачимо. Хай пан Сивохо підпитує. Дякую вам дуже, пане Олексію, за ваші коментарі, за те, що долучилися до ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина», був наживо зі студії телеканалу АТР. Пане Андрію, до вас аналогічне питання. Очікування, побажання, сподівання. Дивіться, я аналогічний респект висловлюю і Олексію Кучеренку, який є професіоналом, одним з найкращих професіоналів в галузі житлово-комунального господарства, державного будівництва. І при тому він є людиною з колосальним почуттям гумору. Але це почуття гумору не робить його кандидатом на посаду в РНБО або в уряд. Таким кандидатом, а він був би він був, по-перше, міністром, він був головою обласної державної адміністрації і робив свою роботу дуже фахово. Так от, не гумор робить його таким потенційним кандидатом в прем'єр-міністри або в міністри, а все-таки професійний рівень, професійна підготовка, досвід державного управління і таке інше. От я все-таки вважаю, що саме такий кадровий підхід в політиці має бути і у президента Зеленського. Це перше. Друге, я згодний з Олексієм Кучеренком, що не треба робити трагедії. По-перше, згадати минулих президентів, минулі уряди, радниками були хто попало. І що попало було цими радниками. І тому я не хочу переходити на персоналії, але
ні Україна не вмерла, ну, вкрали там трохи бюджету, бо в основному ж на бюджеті крадуть міністри, радники їхні там і так далі. От, але таке. Тому я думаю, що і останнє, все-таки Сергій Сівоха, він же ж не хлопчик в шкірянці чи там в червоних шкарпетках, не хіпстер. Це людина з досвідом, це інтелектуальний дуже чоловік, відомий, має базову освіту серйозну. Тому а давайте... я сподіваюся, що його, на відміну від міністрів, не треба бити по рукам і казати, оце не чіпай і туди не лізь. Зараз почуємо ще одну думку від Георгія Туки, заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій з 16 по 19 роки. Пане Георгію, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашого ефіру. От ви попередньо вже трошки чули нашу з паном Андрієм Ніцоєм розмову. Ми говоримо про призначення Сергія Сивоха на посаду радника РНБО. У вас які сподівання від такої кадрової політики і такого призначення? На жаль, жодного оптимізму у мене з цього приводу немає. Я хотів би зазначити, що в цивілізованих країнах призначення радників відбувається за наступним алгоритмом. Адже абсолютно зрозуміло, що будь-яка людина вона не може мати абсолютно фаховий рівень в різних напрямках діяльності. І якщо не вистачає в тому чи іншому напрямку діяльності керівнику фаха, то в цьому напрямку і обирається радник, рівень фаха якого, рівень компетенції якого, щонайменше не нижчий, ніж рівень керівника, а бажано і вищий. Тоді має сенс обирати радників, і ці фахові компетентні люди дають свої поради керівнику. Ну, наприклад, у нас в міністерстві один радник, це колишній посол України в Хорватії і Боснії Олександр Левченко, який перебував в часи Балканської війни і постконфліктного врегулювання, ведення миротворчої місії ООН саме в Хорватії. Іншим радником у нас був представник Швейцарії, який в міжнародних організаціях, в тому числі, наприклад, в складі місії Червоного Хреста, приймав тричі участь в міжнародних миротворчих організаціях. Третій радник – це був представник Великої Британії, який свого часу приймав активну участь в постконфліктному врегулюванні в Північній Ірландії, в Ольстері. От такі люди у нас в міністерстві були радниками. Пане Призначення таких людей я розумію. Чим може радити Сивоха секретарю Радбезу? Ну, лише тільки 3 знаки запитання. Пане Георгію, а за яким принципом тоді обираються радники в даному випадку у нас? Ну, я сказав, от як ми обирали радників. Як інші люди обирають радників, ну, треба саме зараз їм задавати запитання. Ну, добре, будемо шукати відповіді на ці питання. Ну і, звісно, аби не розганяти зраду, ми будемо усі разом сподіватися, що все ж таки ці нові призначення зламають наші шаблони і наші стереотипи, і все ж таки все буде добре, як співається в одній популярній пісні. З нами на зв'язку був Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій 16 по 19 рік. І давайте до ще однієї теми перейдемо. У Генпрокуратурі підозрюють президента Порошенка у зловживанні владою. Слухаємо офіційне повідомлення. За версією слідства, службові особи Національного агентства з питань запобігання корупції, ймовірно діючи за вказівками службових осіб адміністрації президента, упродовж 2017 року приймали рішення про відсутність порушень за результатами проведення спеціальних та повних перевірок декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, чи не проведення таких перевірок взагалі. Про що говорить таке активне зараз, як це юридичною мовою правильно, підозри, оголошення підозр Олега Гладковського ось вже в СІЗО посадили, потім його вчора випустили під заставу 10,6 мільйона гривень. Ось на Петра Порошенка вже справа відкривається. Про що це говорить? Про посадки, які обіцяли навесні? Про що це не говорить? Я вам хочу нагадати, що спортивна рибалка, за якою ми спостерігали, що
що Зеленський уже скільки? 5 місяців, да? Скоро півроку, як президент України, вже давним-давно має свого шефа СБУ, свого генпрокурора, як він Трампу доповідав по телефону, що от буде мій. Тут є його. Я розумію, з іншого боку, що не можна вимагати термінових там розслідувань в турборежимі, бо це бред, це або злочин, тому що це прямо штовхає слідчих на підробку документів там і нефаховість, тому що не можна розслідувати те, що розслідується там кілька місяців, не можна по процедурі законній, не можна розслідувати. Тобто можна для того, щоб потім злити цю справу, як це зливали попередники. Продавали кримінальні справи, там, і мають тепер можливість і кошти вивчати англійську мову десь там за кордоном і так далі. Цим шляхом іти не можна. По Порошенку, Гладковському і компанії можна сказати одне, що імітація переслідування буде, а от чи дойде до реального доведеного, доказового звинувачення, отут у мене є сумніви. У мене є сумніви, тому що по великому рахунку Зеленському вигідний Порошенко. Поки є Порошенко, на національно-демократичному полі не появиться ніхто, тому що Порошенко, як бур'ян, забиває здорові парості. Тобто не може народитися в патріотичному середовищі новий лідер, тому що патріот Порошенко уже апріорі значній частині виборців показує, що от ми ж крали, ми ж 5 років мали і профукали шанс для України піднятися, причому оголосити агресора не на словах агресором, а в Організації Об'єднаних Націй. Захистити Крим, хоча б спробувати. І так далі. Все це не було зроблено, і тому присутність Порошенка, як головного поки що опонента діючому президенту, вигідна, і його команді вигідно. Тому, не дай Бог, народиться хтось реальний, живий, за яким потім підуть народні маси, то це вже стане небезпечно. Тому імітація, а не переслідування, піар, а не конкретні справи, ось швидше всього, що такий буде сценарій так званого переслідування Порошенка і його оточення, як вважає влада, корупційного, потрясти трошки грошей з них збити. І давайте від внутрішніх питань перейдемо до більш міжнародних. Отже, зустріч лідерів країн Нормандської четвірки не готується. Чому? Розповів речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Почуємо. Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт, сказав він. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. Віце-прем'єр-міністр України Дмитро Кулеба в ефірі АТР розповів, чому Росія саботує зустрічі Нормандської четвірки. Давайте послухаємо. Несомненно, та возня, которую мы видим вокруг нормандского формата со стороны России, это попытка ослабить Украину, создать еще больше проблем президенту Зеленскому перед тем, как они соберутся в нормандском формате. От ви в даному випадку якої думки припускаєтесь, чому саботується так зустріч у нормандському форматі? Вона Путіну не вигідна? Мені складно дати відповідь на це питання, тому що Путіну відомо те, чого не відомо ні нам з вами, ні, можливо, віце-прем'єр-міністру Кулебі, який є державним службовцем, і, користуючись нагодою, через ваш канал хочу державному службовцю Кулебі нагадати, що в публічному просторі він зобов'язаний послуговуватися державною українською мовою, а не дозволяти собі переходити на російську мову того ж самого Путіна. Отже, можуть бути ті речі, яких ми не знаємо. Наприклад, його могла збентежити або й просто по-людськи розізлити заява представників України про те, що продовження в нормандському форматі спілкування можливо після того, як буде ліквідована ДНР, ЛНР.
як терористичні угруповання. Ну, ми розуміємо, що це дипломатичний тролінг, але це виводить з рівноваги російських окупантів і Кремль. І тому, можливо, це реакція Путіна на це. Можливо, є дані розвідки, контррозвідки, можливо, там дипломати щось повідомляють. Ми ж не знаємо, як буде реагувати Меркель, Макрон на ту чи іншу позицію чи пропозицію української сторони. Зеленський, до речі, хитрий в цьому плані. Він вміло обставляє мовчанкою свої майбутні пропозиції. Ми ж не знаємо, чого він їде. Він каже, от є червоні лінії, я за них не відійду. А чого ти тоді їдеш туди? А що ти такого можеш там запропонувати? Він же ж не каже. Ну і, можливо, правильно робить. В дипломатії не можна розкривати всі свої секрети і викладати джокери. Ну або як мінімум для того, аби ми все це оговорювали. Ну, звісно. І до ще однієї теми, в продовження, звісно, відходячи від нормандської четвірки зустрічі до теми Донбасу. Віце-прем'єр Дмитро Кулеба, знову ж таки в ефірі АТR, розповів, які наміри має Кремль щодо статусу Донбасу. Давайте послухаємо. Для России сейчас очень важно либо встроить, как ты сказал, оккупированной территории Донецкой и Луганской области в неком действительно суперособом статусе с какими-то экстра правами в Украину, но там ключевое право, которое они хотят, конечно, исторически они это заявляли, да, право, вот так условное право вето. Отже, як все це зрозуміти і де тут знайти консенсус нарешті? Чого консенсуса бути не можна, тому що ми повинні чітко зрозуміти, що спроба Путіна втюхати Україні ордло означає не розповсюдження українського законодавства, українських традицій, культури, мови, освіти на територію ордло, а навпаки, розповсюдження русского міра, їхньої блатної, вульгарної культури на всю Україну. Це буде окупація Росією за допомогою території ОРДЛО всього інформаційного, культурного і так далі простору України. Оце треба розуміти. Василь Шкляр, лауреат Шевченківської премії, дуже чітко це сформулював, і я нашого видатного письменника в цьому повністю підтримую. Тому компроміса тут бути не може. Дипломати нехай шукають форми, як красиво виходити, які піруети треба виконувати, але однозначно, що ОРДЛО – це надовго має бути територія ізоляції, зони окупації. І ми оцією раковою пухлиною не можемо заразити весь організм, і так хворий організм українського суспільства, тому що нація роз'єднана, і влада минула не зробила тих кроків, які б об'єднали націю навколо українських національних цінностей, тому що не можна об'єднувати одночасно громадянина і навколо українських цінностей, і навколо російських цінностей. Так не буває в світі. Є тільки одні державні національні цінності. Навіть в федеративних країнах, таких як Німеччина, є цінність німецька мова. Да? І всі німці в будь-яких провінціях чи федеральних округах розмовляють німецькою мовою. Турки – найбільша діаспора, одна з найбільших в світі діаспор. В Німеччині вони говорять дома, якою хочуть, а в школі, в вузі, в магазині, в таксі, на роботі тільки німецькою мовою. Тому що німецька країна об'єднує навколо німецької ідентичності. І син або внук турка, він повинен стати німцем, але залишитися турецького походження і пам'ятати свої турецькі традиції. Пісні, наприклад. У цих словах я вас підтверджую, тому що от особисто я з перших днів, коли почалася так звана мовна проблема в Україні, я з першого дня вважаю і певен,
і от ваші слова тому підтвердження, що це більш політизована тема для обговорення, для розколу суспільства, і що таки мовна проблема в Україні існує. Це моя особиста думка. Тому, знову ж таки, будемо далі спостерігати за всіми новинами і будемо разом із вами обговорювати все, що коїться в Україні і за її межами. Дякую Андрію Ніцою, директору Центру стратегічних розробок, за те, що були з нами, за ваші думки. Дякую. Ну а далі ефір продовжить неперевершена Ельмас Асан. Вона підготувала для вас випуск новин. Не забувайте підписуватись на YouTube-сторінку АТР. Там ми викладаємо найцікавіші фрагменти з ефіру. І, звісно, там прямий ефір телеканалу АТР для вас постійно онлайн. Дякую, що довіряєте АТР, і побачимось вже за 20 хвилин. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız халқымыздың istidatlı oyuncusu. Осы келішінден o яңы бір çizgi, nefes verdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca bal açıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. «1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчаке – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР. Meni kim qorchalar ekan bu dunyoda? Meni kim parchalar ekan bu dunyoda? Meni kim qirpalar ekan bu dunyoda? Qirmim, agar sen olmasang dunyoda.
Сені кім сызлатыр екен бұл дүнияда? Сені кім ерлатыр екен бұл дүнияда? Сені кім ағлатыр екен бұл дүнияда? Қырымым, егер мен olmasam dünyada. Sen meni qorchala muqaddes Qırımım. Qalbimni parchala muqaddes Qırımım. Sesimni parchala muqaddes Qırımım. Sana qul olurum, sağ qalsam dünyada. Yurtuna qul olmaq baqtır bu dünyada. Vatanlı baxtsızlar yoxdur bu dünyada. Qırım, sen benim için taxtsın bu dünyada. Senin için ölerim, sağ kalsam dünyada. Assalamu alaikum, efirde zaman. Bugün oktyabrның 22-si studiyada sizler için men Elmas Hasan çalışam. Keriç köpründe bir haç saat devamında tutulgan Kırım Tatarlarını azat ettiler. Ansar Osmanov, Ali Kerimov ve Ahmet Süleymanov gecesi Rostov'dan qaytaydı. Anda Rusiyanın Cenubi mahkemesinde terrorizmde qabatlangan 6 Kırım Tatarının davası bağla. Taң atmazdan onlarının arabasını patrul toxtatıp vesikalarını alıp ketken. Failler aytqanına göre böylelik işgalciler mahkemelerge qatnagan Kırım Tatarlarını qorxuzacaq ola. На наш вопрос, когда мы спросили, будет ли задержание, протокол оформляться, либо будет возвращаться документ, он просто сказал выйти, подождать на улице, закрылся снутри. И на вопросы не отвечал. Emir Hüseyin Kuku, Muslim Ali ve Enver Bekirov bu dahaları Rostov mahkemesinde sonki sözünü aytты. Bu dava boyunca tutulgan diğer mabuslar sonki sözünü keçenleri aytты. Qabatlavlarını ve ekspertizalarını uydurma deyler. İşgalciler tentuv devamında tutup algan kitaplar Rusiyada yasak etilmegenini bildireler. İşgalcilerinin hareketlerini Müslümanlarga karşı baskı deyler. Da bir Ukraynlı Kreml'nin siyasi mabuslar cedvelinde sözde DNR'nin yukarı mahkemesi jurnalist ve blogger Stanislav Aseyev'ni 15 yılga mahkum etti. O Stanislav Vasin tahma adını belirledi. İşgalcilerinin tahqiqat organlarda aytqanına göre Aseyev sanki dersin DNR militsiyası hakkında malumat toplap SBU xadimlerine bereken. Jankeverler jurnalistni Donetsk'te Egibin 17 senesi yazda tuttu. Bir yıldan ise teröristler özüne iftira atmağa mecbur etip videonu Rusya 24 telekanalında göstergen ediler. Aseyev'nin sutunu Ukrayinskaya Pravda neşirinde çıkaydı. Neşir yolbaşçısı Sevgil Musayeva kayıt etkenine göre Rusya Aseyev'ni mahkum etip onu gelecek denişiflerde kullanabilirler. Подібні сроки свого часу отримували не в ДНР, але у кримських судах. Такі люди, як Олег Сенцов, наприклад, по статті тероризм Росія і її сателіти створюють нові списки людей, політичних полонених. У нас був обмін полоненими на початку вересня, і дуже багато людей, за яких Україна змагалася декілька років, вдалося звільнити, а зараз у нас є така необхідність звільняти цих людей, які знову в кримських тюрмах. Tokyo'da yanı imperatorunu tayinlediler. Naruhito resmi şekilde tahtqa çıkanını bildirdi. Merasimde onun ömür arkadaşı Masaka'da iştirak etti. Evvelki imperator Akihito barda sağlığı zayıflaşkanı için tahtını terk etti. 59 yaşlı Naruhito Japonya'nın 126. imperatoru oldu. Memlekette sözde Reif başlandı. Japon dilinde bu ayınkilik devri demektir. ここに国民の幸せと
Я клянусь, що діятиму відповідно Конституції і буду відповідальним за свої дії як символ держави та єдності японського народу. Завжди молитися за щастя свого народу та мир у всьому світі. Я завжди стою з людьми. Мирасимге Кыюс мемлекеттен мусафирлер келді. Оларның арасында Владимир Зеленский де бар еді. Оның сөзлеріне көре Зиманеви мемлекетте бір-біріне урмет сайған анелері ве юксек технологияларнен бірлікті тешвихат етіле. Украина президентінің зияреті екі күнде вамында. Етежек, бұл күнлер ішінде ойерлі депутатларнен ве иш адамларнен көрішежек. Зеленский Казахстанның сабық президенті Нурсултан Назарбаев ile көрішті. Донбасста олған женкні ве Қырым ишғалны музакире етті. Назарбаев Украина бүтінлігі тікленмесіне дестек көстережегіні білдірді. Бразилия президентінен есе Владимир Зеленский иқтисади ишбірлігіні музакире еткен. Ич бір жан ағрысы yok. İktisadiyat inkişafı, ticaret ve koy hocalığı naziri Timofey Milovanov iş adamı Igor Kolomoyski'nin ona nisbetten aytkan sözlerine seslendi. O hatta debil gibi sögünç teniştiruvinin razı oldu. Nazir'nin sözlerine göre cemiyette muzakere ötkerilgeni pek mühim. Ama şahsi aharetlevge geçmegi olmaydı dedi. Çünkü her bir insanın öz позициясы olabilir. Ну, дивіться, я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, ну, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Я вчора говорив з Юрієм, ну, з Юзіком, з Юрієм. Він дуже хороша людина, до речі. Я думаю, що я сьогодні з ним селфі повіжу з Трускавця. Він класний. Кеченлері Игорь Коломойский, Тимофей Милованов истифаға чықмақ керек деп, оны дебил деп адландырды. БФС Назир 95-ші квартал Валерия Гантореваның янғын еві ақында шаханы тенқіт еткені үшін Миловановның сөзлеріне көре бұл саналаштырма олигарх ве акимет еле бағылар олғаны таздықлай. Нәтижеде Украинаға ятырымлар япылмасына менфи тесір ете біле. Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Но кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Екі күн евvel 95-ші кварталының актері Евгений Кошевой ве Веревки адына милли хорының умуми чықышы даваға себепчі олды. Олар сабық милли банк елбашчысы Валерия Гонтаревның еві янғана ақында ер ижра еттілер. 10 миллион евролық вилла. Русияда дегелді, Италияда. Халық депутаты Алексей Гончаренко Путиннің севімлі алып барыжысы Владимир Соловьев тешвихаттан бош вақытта ратланған еріні көстерді. Кома голі ялысында Русь тешвихатчысының язлық евіні тапып, өз YouTube каналында видео ерлештірді. Видео Азбарында бассейн олған бұйық ев, дүлбер бақча ве чечеклер көріне. Украина ве Авропаны тенқіт еткен Соловьев Авропаға барып ратлана. Украина халық депутатының фікіріне көре бұл адалетсіз. Вот сделал такие листовки. Хочу здесь поклеить. Вот видите, здесь люди вот отдыхают, семьи с детьми. Да, и они даже не знают, что рядом с ними живет вот такой вот подонок и негодяй, на руках которого кровь и которого нужно судить. Поэтому я хотел бы, чтобы они об этом узнали. И я сейчас тут их такие листовки размещу. Нужно его включать в санкционный список и прекращать его тут вояжи. Ну вот теперь прямо на дверях домика Володи Соловьева есть объявление о том, что его разыскивают за то, что он убийца и пропагандист и виноват в смерти тысяч людей.
Иктисадият уч ве 7 файызға көтерілежек. Инфляция ise 5 файыздан зияде olmayacak. Гривна фияты ise хавелешежек. Кележек сене бюджетінде $1 фияты 28 гривна 20 капык севесінде қайт етілген. Böyle тахминлерінен кележек сенеге Назирлер шурасы пайлашты. Якщо в попередньому прогнозі ми закладали середній курс 28,2 гривні, 28,2 гривні за долар США в середньому за рік, то наразі ми бачимо, що гривня є більш міцною через ряд фундаментальних факторів. І відповідно в наступному році курс ми теж закладаємо в наші прогнози вже не на такому високому рівні, як це було в травневому прогнозі. Сербеслік üçün күреш алып барғаны ве бойсунмағаны üçün Олег Сенцов Ukrainian Idea Awards мүкәфатынан наил олды. Сабық саяси мабуз ве Украиналы режиссерға мүкәфатта кечкен сене июннің 7-сінде берілген еді. Ама оны утек бұ күнлері алып олды. Тәфсилатлы Жәлев Хамызда икәе етілі. Оны Русия писханелерінде қанусыз ұтылған вақытта бұтын дүнияда Олег Сенцовға мүкәфатлар беріледі. 2018 сенесі июнның 7-сінде бойсунмаған саяси мабусын ады Каневдеке Тарасов дағында янғарады. О вақыт о Ukrainian ID Award мүкәфатының бірінші лауреаты оларақ илан етілді. Кулер юзлю ве азатлықта о мүкәфатны тек бүгін ала. Має честь вручити цей Оскар вам. Ukrainian ID Awards мүкәфатының тәшкілетшілері шақалашып Украинаның қаны Оскары деп адландыралар. Ама бірінші лауреатының шығыш сөзі бамбашқа. Илхам бергенлерге минедарлық сөзлері айтачақ еріне, о Кремль әсірлігінден шығарғанларға минедарлық сөзлер айта. Әмде ең асасы Русия писканелерінде аляда инсанлар қанусы тұтылғанны қайдетті. Спасибо за то, что вы боролись за меня и смогли вытащить. Спасибо за то, что помогли освободиться другим пленом. И, пожалуйста, не забывайте про остальных, кто остался еще в тюрьме, большинство из которых крымские татары. 227. Тюрьма Донбасса, это тоже как минимум, может быть, больше. Путин освободил самых медийных, самых известных, чтобы на него тот перестал давить. Вот, я хочу, чтобы он меня продолжили давить все вместе, что пока он не отдаст всех. Ukrainian ID Awards мүкәфатының лауреатлары инсаниятлер, сербеслік ве гражданлық менлігі үшін күрешкенлері олабалар деп қайдеті тәшкілетшілері. Ғалиплерінің профессионал жүрелері сәләп ала. Оларының арасында чешет мемлекетлерден келген ұқық емайжілер жимат файлера кірі. Интернет вастасы ле один санларға да сәлемаға имкан беріле. 2018 сенесі Олег Сенцов ғалип шықсын деп ерінкес қол тұтты. Коли обговорювався перший кандидат, перший номінант і лауреат на премію, то в жодного з опитаних нами членів журі не було сумніву, що першим лауреатом має стати саме Олег Сенцов. Його обличчя протягом цих складних буремних 5 років асоціювалося якраз такими найвищими цінностями. Він зумів в тих нелюдських умовах зберегти гідність, свою відданість і вірність власній країні. Тедбірге келгенлерінің ерінкесінің Олег Сенцов ile ең қиметлі шейлер ақында лаф етмеге имкан олды. Тахминен бір стад девамында сабық сәси мабус инсанлармен субетлешті. Субет эснасында қабарчылыққа қаршы күреш, ана ватан қырам, оның қайрадан Украинаға қайтырмасы ве әлбетте ки Русия писханелерінде қанусыз тұтылғанлармен бағылы мевзулар ақында сөз көрсетілді. С правозащитниками другими, когда мы ездим куда-то на поддержку, вот они тоже придерживаются мнения, что давайте вот выберем кого-то, кого мы будем раскручивать. Подождите, а почему вот этого будем, а этого не будем? Почему этот лучше, этого хуже, того, что мамы нету? Бусине Ukrainian ID Awards мүкәфатының лауреаты оларақ жымат фали Катерина Гандзюк белгіленді. Ләкин өлімден сон. Қадын жинайчилерінің қолларындан өлді. Ой яшаған Херсондаки Эвы янында жинайчилер оның үсіне екшілікні төкен еді. Нәтижеде Катерина Гандзюк хастаханеде вифат етті. Надия Михайлова, Павло Алиник, Заман, АТР.
Bu saat hazır olgan sonki haberimiz edi. Efirimizde Oleg Borisov bugün yayını devam edecek. Men ise sizlerden gelecek yayınlarımızga kadar sağlıklaşam. Hiçbir mevsimge bakmadan yıl devamında Kırım Tatar Kurantaları kurulan. Gurdeli, parlak, bir-birinden zengin ve muhteşem toylar geçireler. Elbette ki sonki vaxtları halkımız böyle toylarını geçirgenleri pek güzeldir. Ama amması var. Eski toylardayın zevk yok şimdi. Damı yok toyların. Bizim özümüzün havalardan yaxşı havalar yok. Babası, anası terbiye berse ballarına mına özümüzün havalar ne kadar çok havalarımız var neçin bilmeysiz der. Oğriyanınız. Gelip sumarlasalar özümüzün havaların özümüz kullanamız. Öyle mi? Öyle. Neler vakit düşünüyorum. Aslında çalgıcılarının omur arkadaşları nasıl böyle bir toyga onlarını yollaylar ve bütün gece özleri beklep oturalar. Sabaha olsa uyanı sana. Elmar ağanın korantasında uç balası da kemanede çala. Bugün bizler Ahmecit'temiz. Çalgıcı ve kemani ustası Elmar Kabacan ve onun korantasıyla tanışılacak. Gittik. Bugünkü yayınımız halkımızın istidatlı oyuncusu Ozu kelişinden o yanı bir Nefes. çizgi, nefes verdi Evet. oyuncu grupasına. tecrübeli hoca balaçıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом Золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. 1988 senesi tarihi vatanға қайтмақ ve devletçilikni gardan tiklemek talaplarynyň Kırım Tatar halkının milli hareketlerinin toxtatılmaz aksiyalarının belgilendi. 1988 senesi iyun-avgust aylarında güçlü narazılık aksiyalar Kırım Tatarlarının toplu yaşagan bütün regionlarını kapladı. İyunun 9'unda numayışlar Özbekistan'da yüz berdi. Yangiöl'de 5000, Çirçik'te ise tahminen 2000 insan narazılık göstermek için çıktı. 1988 senesi iyunun 12'sinde Taşkent'te ötkerilgen mitinge tahminen 2000 insan çıktı. Binlerce insan Taşkent vilayetinin Bekabat şehrinde aynı mitingi geçirdi.
1988 senesi Kırım Tatarlarının kütlevi aksiyaları. Oktyabrның 27-sinde Bazar kunu Kiev vaqtına göre saat 18'de, Kırım vaqtına göre ise saat 19'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Enfes Kırım Tatar kahvesi. Звісно, продовжуємо тримати у курсі вас усіх новин, які стосуються як тимчасово окупованого Криму, так і материкової України. Ну і, зокрема, будемо трошки обговорювати внутрішні питання, зокрема про те, чи взагалі буде організовуватись нормандська зустріч, і про такі собі заяви міністра економіки про те, що він дебіл. Про все це саме зараз будемо говорити. Давайте починати. Кремль не бачить просування в підготовці нормандської зустрічі. Перемовини під загрозою зриву. Суперособливий статус Донбасу із екстраправами. Віце-прем'єр розповів про плани Росії. Екс-гравця КВН призначено радником секретаря РНБО. Посадовець опікуватиметься Донбасом. Міністра економіки дебіла я не пожартував, зокрема це сказав Ігор Коломойський, а сам міністр економіки це не спростував, а навіть жартома ці слова й підтвердив. Утім, про це ми трошки пізніше поговоримо з Дмитром Снігирьовим, головою громадської ініціативи «Права справа». Я вас вітаю. Добрий день. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Давайте, зокрема, почнемо з гарячої новини. Служба безпеки України затримала екс-заступника міністра економіки. Той підозрюється у державній зраді через нанесення масштабної шкоди обороноздатності України. Почуємо. Оперативники та слідчі СБУ встановили, що високопосадовець Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, чиновники держпідприємства «Український центр безпека» та Державної акціонерної холдингової компанії «Артем» діяли всупереч інтересам України на користь закордонної компанії. Вони уклали з іноземцями завідомо збитковий контракт на виготовлення і постачання ліній з виробництва артилерійських снарядів на загальну суму понад $16,5 мільйонів США. Служба безпеки України не назвала прізвища затриманого екс-урядовця. Втім, відомо заступником міністра економіки в уряді Гройсмана, що координував оборонне замовлення, це Юрій Бровченко. Отже, пане Дмитре, взагалі ми спостерігаємо зараз оголошення підозр екс-чиновникам часів Порошенка. Ми спостерігаємо, ось СБУ затримала екс-чиновника. Про що це говорить? Чи говорить це про обіцяні посадки навесні? Пане Олеже, можливо, це би і були обіцяні посадки, але вже не весна, вже осінь, це по-перше. А друге, давайте подивимося, що знову у нас, скажімо, заяви розбігаються зі власної справи. Гладковський вийшов під заставу, і це знов нагадує спортивну риболовлю. Правильно? Тобто не саджають, а випускають. Затримали, гучна заява про можливе притягнення до кримінальної відповідальності, і разом з тим
Вищий антикорупційний суд, який би мав би продемонструвати власне перші результати своєї діяльності, дивним чином призначає заставу в 10 менше, ніж того вимагала антикорупційна прокуратура. Ми ще повернемося, чи то навпаки не повернемося до справи Гладковського, але ви знаєте, по великому рахунку тут варто казати про існування корупційних схем вже нової команди. І дивним чином, знаєте, пане Олеже, всіх чомусь оминають увагу і питання зняття з посади губернатора Луганської області. Людина от протрималася на своїй посаді лише 100 днів. Здавалося, чому б так? Луганської чи Київської? Луганської і Київської області. Але якщо Київської області там, скорше за все, є певний, скажімо так, елемент протистояння між владними командами, то в Луганській області це було з самого початку досить сумнівне призначення. Мається на увазі полковника міліції Комарницького, якого досить негативний бекграунд. Менше з тим, людина відразу після свого призначення, пане Олеже, дивним чином намагається реанімувати старі корупційні схеми. Йдеться про відновлення Сєвєродонецького аеропорту, який знаходиться в 20 кілометрах від лінії розмежування. Уявіть собі, чому про це не говорять? Добре, ми залишимо команду Порошенка у спокої, але наразі вже нова команда прийшла, яка демонструє знов-таки, скажімо, не нову якість роботи. Давайте подивимося, пане Олеже, на заяви представників самої фракції «Слуга народу» про те, що, наприклад, до пана Геруса дуже великі запитання щодо лобіювання прийняття тих чи інших рішень, мається на увазі закупівля електроенергії в Російській Федерації. Давайте подивимося на заяви, знов-таки, очільників партії «Слуга народу» з приводу того, що, власне, варто пройти на детекторі брехні перевірку тим чи іншим можновладцям. Про що це говорить? А це говорить про те, що за півроку корупційні схеми не те, що не поламані, а фактично напрацьовані нові корупційні схеми. Про це варто говорити, я так думаю. І тут варто і проявити принциповість і НАБУ, і Вищому антикорупційному суду. До речі, дуже цікаво було. От ви про Луганську область сказали, я, чесно кажучи, цього не знав. Я знав лише про Київську область, і там також дуже багато питань, але я не пам'ятаю, як його звати, тому що він 100 днів пробув. Так, і він пішов, він пішов так трошки загадково. Утім, не про це будемо говорити. Давайте далі до поточних новин. Справа в тому, що бізнесмен Ігор Коломойський назвав міністра економіки Милованова образливим словом за те, що той вступився за жертву жарту кварталу 95 Валерію Гонтареву. Слухаємо пряму мову коментаря Коломойського «Настоящему времени». Министр экономики Тимофей Милованов написал, что вот этот номер, он может как-то негативно повлиять на инвестиционный климат в Украине. Как вы думаете? Я считаю, что... Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Почему? Нет, потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Трошки збентежила нас усіх ця промова від пана Коломойського. Утім, ще більше збентежила реакція міністра економіки Тимофія Милованова. Він прокоментував слова олігарха. Давайте послухаємо. Я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Тут важливо, що ми бачимо дискусію всередині суспільства. Форма цієї дискусії комусь подобається, комусь не подобається, але це нормально, я думаю. У кожного є своя позиція, ви бачите, що позиції дуже різні. Це і є, насправді, вільне суспільство. Пане Дмитре, я от зараз прямо при вас хочу знайти медичний термін, що таке взагалі дебільність. Да, це, ось я цитую, дебіли здатні до навчання, опановують нескладні трудові процеси, можливо їхнє соціальне пристосування у певних межах. Тобто це медичний термін. Чи можна це вважати за, вибачте, плювок у бік людей, які, на жаль, з такою захворюваністю зіштовхнулись? І як це сприймати у цивілізованому світі взагалі? Ви знаєте, назвати Милованова дебілом – це образити всіх дебілів. Це перше.
Я не хочу знову ображати самого пана Милована, але якщо у вас дають медичний діагноз вашій діяльності, а ви відповідаєте подібним жартом, то це свідчить про те, що у нас при владі дійсно слуги. На жаль, слуги, які обслуговують певні представники великого капіталу, які не здатні протистояти не те, що зовнішнім, а внутрішнім викликам. І тут, пане Олеже, дуже небезпечна тенденція, коли пан Милованов говорить про те, що а давайте дивитися на результати роботи. А давайте подивимося, пане Олеже, разом з вами на інвестиційний клімат. Наразі один з найбільших виробників тютюнової продукції в Україні заявив про призупинення роботи. Про що це говорить? Це говорить про відповідний інвестиційний клімат в Україні, про що відповідно говорить пан Милованов. І тут питання, хто більше впливає на відповідне залучення іноземних інвестицій? 95-й квартал чи відповідно міністерство, яке підпорядковано пану Милованову? Погодьтеся, це і є результати його роботи. Якщо наразі цей інвестор іноземний піде з України, роботу втратять декілька десятків тисяч українських робітників. Не буде надходження до українського бюджету. А це, власне, і є результати роботи. Чому ви підвищуєте акцизи на тютюн, замість того, щоб залишити одне ПДВ і побороти так звану чорну контрабанду тих самих тютюнових виробів? Ви фактично, підвищуючи акцизи, граєте на руку тим самим контрабандистам. Пане Дмитре, пане Олеже, чи не дебіли, я перепрошую, у мене таке саме враження. От знаєте, я абсолютно погоджуюся з паном Коломойським, коли він говорить про те, що людина, як мінімум, неадекватна в оцінці. Знаєте, я от тут хочу додати, тому що трошки резонансне це може якось для глядачів, вони можуть зрозуміти, що от ми так дебіли ображаємо. Ні, ми лише вам показуємо факти. Акцентуємо, показуємо факти з прикріпленими відео, де такі образи лунали. І я вважаю, це взагалі для цивілізованого суспільства взагалі це дуже і дуже низько. Давайте ще трошки пройдемось по кадровим призначенням. Справа в тому, що призначений радником секретаря РНБО актор Сергій Сивоху розповів, чим буде займатись на посаді. Давайте послухаємо і до обговорення повертаємося. Відразу хочу уточнити, що я буду відповідати тільки за гуманітарну політику, за роботу з людьми і сенсами. І працювати буду з великою і цілеспрямованою командою. Усі вони, як і я, вихідці з Донбасу. І у нас величезне бажання закінчити цю війну, в тому числі у головах. Я пропоную не поспішати з висновками, хайпом і хейтом. Скоро ви все побачите, і тоді ми зможемо конструктивно дискутувати. От бачите, з одного боку, ми спостерігаємо, що дуже багато людей з оточення Володимира Зеленського, вони на посади ті чи інші заступають. З одного боку, так, це надійні люди президента, яким він довіряє. З іншого боку, все ж таки трошки стає дивним, як екс-КВНщик, людина, яка все життя пропрацювала в гуморі, може не до гумору, а до серйозної теми радником секретаря РНБО бути. Як ви оцінюєте таке кадрове призначення? Ви знаєте, пане Олеже, взагалі-то РНБО, по великому рахунку, це дорадчий орган. Його давно б треба було ліквідувати. Але, на жаль, в Україні його не те, що ліквідують, а виділяють на його потреби 28 мільярдів гривень. І це закладено в бюджеті 2020 року. Чому? Для мене питання. А що стосується пана Сивохи, призначення і його, власне, заяв про те, що він буде боротися за, в першу чергу, повернення людського ресурсу на території. Пане Олеже, давайте подивимося на те, чим підкріплені подібні заяви. В бюджеті 2020 року передбачено фінансування інформаційної сфери і культури на рівні 8 мільярдів гривень. Цього достатньо? Як мінімум ні. Якщо ми за 6 років навіть не спромоглися дати сигнал на окуповані території Донбасу, то як ми будемо боротися відповідно за повернення і, головне, за мізки тих громадян України, які проживають на окупованих територіях? Чому ви в бюджеті закладаєте, вибачте, більше 20 мільярдів на діяльність нікому не зрозумілого РНБО, разом з тим оцінюючи інформаційні, безпекові, культурні питання лише 8 мільярдів? От вам відповідь на питання. Це фаховий підхід? Як мені здається, ні. Давайте подивимося, скільки Росія витрачає на Russia Today. Бюджет приблизно мільярд.
але американських грошей. Поясніть, яким чином ми будемо боротися за мізки своїх співгромадян. Russia Today, вона, до речі, російськомовний канал, який так само дає свій продукт на окупованій території, яким чином ми зможемо конкурувати в інформаційному просторі. Віддайте ті 20 мільярдів, які пішли на РНБО, відповідно на питання і української культури, і в першу чергу захисту інформаційного простору. Дякуємо за відповідь. Давайте до ще однієї теми перейдемо. Точніше, про продовження кадрових цих призначень. Народний депутат фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко в ефірі АТР зазначив, в деяких питаннях Сивохо зможе стати корисним. В яких саме, давайте почуємо. І я думаю, що він може, як виходець з Донбасу, з Донецьку, він там народився, бути дійсно корисним в якомусь спілкуванні, в комунікації. Але наскільки це корисно з точки зору роботи секретаріату РНБО, ну тут в мене питання, розумієте? А на вашу думку, в яких справах може стати корисним реально Сергій Сивохо? А я погоджуюся абсолютно, власне. А в яких справах? Ну, я розумію, це комунікація. Він може бути зрозумілим мешканцям Донбасу, але, вибачте, йдеться все ж таки про дорадчий орган, який має відпрацьовувати, головне, комунікувати між силовими структурами. Пане Олеже, це різні речі. І тут, вибачте, я закінчу свою думку. Давайте подивимося на призначення голови Ради РНБО Олексій Данилов. Прекрасний бекграунд у нього, саме молодий мер, все це добре, але людина свого часу входила в оточення кримінального авторитету Валерія Доброславського. Дякуємо за цю відповідь. Давайте до ще однієї теми. Генеральна прокуратура створила новий департамент. Давайте послухаємо, чим займатиметься новостворений відділ. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка підписав наказ про створення в Генеральній прокуратурі України департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту. Діяльність департаменту буде зосереджена на здійсненні нагляду щодо розслідування злочинів, вчинених на тимчасово окупованій території АРК і міста Севастополя, на тимчасово окупованих районах Донецької і Луганської областей та в умовах збройного конфлікту. Як оцінюєте такий відділ і чи потрібен він взагалі? Тому що я останнім часом дуже багато спостерігаю створень таких відділів, правоохоронних діяльностей і так далі. Пане Олеже, чи стане корисним? Ні, не стане корисним. Це чому? Фактично, пане Олеже, давайте казати відверто, зафіксували ви злочини, які скоєні на окупованій території. Далі. Прокуратура Автономної Республіки Крим так само робить. Робить абсолютно точно. А ефективність роботи, пане Олеже, давайте подивимося на ефективність роботи, власне. В військовій прокуратурі існував, здається, такий самий орган. Вони і займалися цими злочинами. І Нацполіція, відповідно, фіксувала злочини на окупованій території. Порушувала кримінальні справи за статтями тероризму, викрадення людей. Далі. Притягнення основне. Вирок суду і кримінальне покарання конкретних осіб. Ми можемо щось реально запропонувати? Ні. Ми можемо декларувати. Якщо ми тільки декларуємо свою юридичну присутність на тих територіях, питань нема. Треба створювати відповідний відділ. Але знов-таки, наскільки він буде ефективним. А тоді нащо його створювати? Чим це мотивується зараз? Пане Олеже, мотивується це тим, начебто, можливістю введення перехідного правосуддя на окупованих територіях. Тобто можливістю повернення тих територій, відповідно, встановлення юрисдикції України на тих територіях. Але знов-таки, давайте подивимося на заяву Москви, що ми отримаємо умовний суверенітет над тими територіями. І відповідно тоді в мене виникає питання. Доцільність існування цього відділу. Якщо нам не дадуть притягнути до кримінальної відповідальності і відповідно згідно закону про амністію, який нас примусять прийняти, ми все одно оголосимо амністію членам незаконних збройних формувань. І виникає питання, пане Олеже, для чого витрачати тоді гроші? Ви або не приймаєте закон про амністію, або не створюєте відділи. І взагалі, чи пов'язано це якось з майбутньою зустрічю в нормандському форматі? І, зокрема, зустріч лідерів країн нормандської четвірки не готується. Чому? Про це розповів речник президента Російської Федерації Дмитрій Пісков. Давайте послухаємо цитату. Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін.
Ну а віце-прем'єр-міністр України Дмитро Кулеба в ефірі телеканалу АТR розповів, чому Росія саботує зустрічі нормандської четвірки. Почуємо. Несомненно, та возня, которую мы видим вокруг нормандского формата со стороны России, это попытка ослабить Украину, создать еще больше проблем президенту Зеленскому перед тем, как они соберутся в нормандском формате. Ну от як зрозуміти? Виходить так, що Путіну не вигідна ця зустріч, чи кому не вигідна, і що є каменем спотикання? Перше, пане Олеже, давайте акцентувати увагу на виступі самого пана Кулеби. З приводу возні. Ну, хотілося порадити пана Кулебі все ж таки якось слідкувати за, власне, висловлюваннями. Бо та возня, яку він називає, це зустріч Путіна з нашими європейськими партнерами. Телефонні розмови з Ангелою Меркель, відповідно, Макроном. Погодьтеся, після навіть телефонної розмови Трампа і Зеленського, наших західних партнерів, більш ніж багато запитань щодо етичних висловів самого президента. Та і за океаном так само. За океаном так само, пане Олеже. І зараз міністр з європейської інтеграції заявляє про те, що відповідно ці намагання наших європейських партнерів якимось чином впливати на Російську Федерацію – це возня. Мовою оригіналу. Давайте почуємо ще одну думку. Долучимо до нашої розмови Ганну Шелест. Вона є членом правління Ради з зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю вас. Доброго дня. Пані Ганно, ну от з паном Дмитром Снігирьовим якраз оговорюємо питання щодо нормандської зустрічі. На вашу думку, що взагалі є каменем спотикання? Чому ніяк не можуть домовитися і навіть запланувати цю зустріч у нормандському форматі? Ваша думка, чому? Тут я думаю, що є декілька варіантів. Останнє з того, що розуміється, чому саме зараз відтерміновується вже після підписання так званої формули Штайнмаєра, це те, що російська сторона очікує пролонгації українського закону про особливий статус, тому що є велике питання, чи буде пролонгований старий варіант закону, чи буде щось нове. І як ми розуміємо, що для російської сторони це є дуже пов'язаним з формулою Штайнмаєра, де якраз і говориться про цей особливий статус після виборів. Відповідно, вони можуть певним чином маніпулювати, скажімо так, і давити на психіку української сторони і інших переговірників в цьому процесі, що якби постійно відтерміновувати нормандську зустріч, поки вони не отримують певного бажаного результату щодо формулювань в законі про особливий статус. Володимир Зеленський, зокрема, говорив, що він не буде переходити червоні лінії. То, можливо, мова йде якраз за те, аби примушення президентом Росії, президента України, все ж таки перейти якісь червоні лінії, про які суспільство не знає? Чи як це розуміти? Ну, про умовні червоні лінії, ви розумієте, окрім них є ще багато нюансів. І диявол завжди якраз цих нюансів. Наприклад? Тобто президент Зеленський завжди говорив про червоні лінії, такі як суверенітет держави, територіальна цілісність, то що Донбас – це частина української держави, Крим – це частина української держави. І, в принципі, це для нього якби, і те, що ми не торгуємо людьми і територіями. І я на сьогодні почула лише ці 3 червоні лінії від нього. А от такі питання, як окей, Донбас повертається, але на яких умовах? Це ж не червона лінія, це те, що залишається поки що не проговореним. Амністія – теж питання, яке до кінця не проговорено. Можлива миротворча операція чи роззброєння, вибори, хто в них буде брати участь і так далі, і так далі. Тобто ці питання – це те, де Російська Федерація може продовжувати наполягати на певних умовах, щось виторговувати, як вона бачить майбутнє цих територій в складі України, але з точки зору червоних ліній президента, звичайно, скажімо так, якщо Донбас повертається до української держави, то він якби не перейшов цю червону лінію. Пані Ганно, а чи можна взагалі ось це планування у нормандському форматі якось пов'язати із тим, що нова влада, діюча вже нова влада, вона трошки починає все менше і менше говорити про тему Криму? Тому що от Володимир Зеленський якось сказав, що все ж таки Крим окуповано, це є українською територією, утім тема Донбасу зараз в пріоритеті. Чи говорить це про те, що все ж таки за Крим потроху починають замовчувати? Ні, я би сказала навпаки, тому що якраз на початку я би з вами погодилася,
перші місяці дійсно ми фактично не чули про Крим від українського президента. Буквально після останніх переговорів в Мінську навпаки знову сказали про Крим, які ледь не повертати, скажімо так, до переговорного процесу, на що ми отримали дуже жорстку реакцію з боку Російської Федерації, які, звичайно, це питання навіть не хочуть піднімати. Я думаю, що в даному випадку українська сторона якраз цікавлена максимально в нормандській зустрічі, в тому числі з точки зору такого неособистого піару для президента, тому що попередній президент декілька років не міг зустрітися на найвищому рівні, а плюс всі закидали пану Зеленського, що якби не рівний він переговорник російського президента, і відповідно він хоче цієї зустрічі для того, щоб продемонструвати, скажімо так, що він готовий до переговорів подібного рівня. І тут вже скоріше Російська Федерація, хто взагалі не хоче, вони це постійно підкреслюють, що якби тема Криму для них закрита. І як тільки ми піднімаємо її в рамках з прив'язкою до Донбасу, вони починають робити кроки назад. Пані Ганно, дякую вам дуже за ваші коментарі, за ваші думки. Ганна Шелест, член правління Ради зовнішньої політики, Українська призма, була наживо зі студії телеканалу ОТР. Пане Дмитре, чи розділяєте думку з пані Ганною? Ну, знаєте, по багатьох питаннях я розділяю думку, але разом з тим, пане Олеж, давайте подивимося навіть на дослідження, власне, соціологів, наскільки тема Криму і окупованого Донбасу присутня в українських ЗМІ. 2,5% від загальної кількості етерів присвячені питанням щодо анексованого Криму, окупованого Донбасу. Це факт. Це факт. Це, вибачте, вже не те, що ми з вами пропагуємо в цій студії, а це, власне, українське експертне середовище провело власні дослідження. І от про що ми можемо говорити? Фактично і тема і анексованого Криму, і тема окупованого Донбасу, вона поступово зникає з українських екранів. Що стосується зустрічі в нормандському форматі. Власне, бачення Росії – це має бути кінцева зустріч. Бачення України – це намагання перевести перемовини, змінити перемовний майданчик з Мінського відповідно на нормандський. Тобто ми намагаємося знайти іншу модальність перемовного процесу. Путін про це розуміє, відповідно вимагає від України ратифікації, імплементації формули Штайнмаєра в українське законодавче поле, і під час зустрічі, відповідно, кінцевий результат. Це підписання. Все, одна зустріч, поставили крапку і забули про конфлікт на Донбасі. Ну, а зокрема, про те, що хоче Росія від України, розповів в ефірі телеканалу ОТР віце-прем'єр Дмитро Кулеба. Які наміри Кремль має щодо статусу Донбасу? Більш детально давайте послухаємо. Для России сейчас очень важно либо встроить, как ты сказал, оккупированные территории Донецкой и Луганской области в неком действительно особом, суперособом статусе с какими-то экстра правами в Украину, но там ключевое право, которое они хотят, конечно, исторически они это заявляли, да, право, вот так условное право вето. Нове формулювання вже почув. Суперстатус Донбасу. Що це таке, як відреагуєте? Пане Олеже, це не нове формулювання. Давайте подивимося на заяву Пєскова, які лунали ще в вересні місяці. Тоді прозвучала формула «умовний суверенітет України над окупованими територіями». Що це значить? З одного боку ми говоримо про те, що начебто суверенітет України відновлений, хоча чомусь забуваємо про Крим. А тоді погодьтеся, що значить суверенітет над окупованими територіями. Суверенітет – це, власне, вся територія України. І відокремлювати Крим від Донбасу ми не можемо. Але в цій формулі звучала, власне, преамбула російського бачення ситуації. Це особовий статус, а фактично федералізація України. Тобто ті території мають своє представництво і впливають як і на зовнішній вектор української політики, так, відповідно, і на внутрішній. Причому вони мають, власне, фактично збройні сили у вигляді народної міліції, власні суди, власну прокуратуру, власні сили безпеки. Ну, тобто це, по суті, те, чого вимагають так звані ЛДНР. Це навіть не федералізація, це конфедералізація. Давайте називати речі своїми іменами. Відповідно, а ЛНР і ДНР самопроголошені фактично озвучують ті самі вимоги, які їм диктує Кремль.
Добре, будемо спостерігати за цим і стежити. Давайте до ще однієї теми, знову ж таки, вже більш не внутрішньої, а зовнішньої. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган приїхав у Сочі на зустріч з Владимиром Путіним. Говоритимуть в першу чергу про ситуацію в Сирії. Давайте послухаємо. В першу чергу висловлюю вдячність за запрошення. Ця зустріч дозволить нам більш детально обговорити дані проблеми. Звісно, наші двосторонні перемовини і стосунки допоможуть нам знайти можливість для їх вирішення. Операція «Джерело миру» безперечно забезпечить нові реалії у цьому регіоні. Я вважаю, що ця зустріч надасть нам дуже серйозні можливості. Ситуация в регионе очень острая, мы это все видим, понимаем это. И думаю, наша встреча сегодняшняя, наши консультации очень востребованы. Хочу выразить надежду на то, что тот уровень российско-турецких отношений, который достигнут за последнее время, он сыграет свою роль в урегулировании всех вопросов сложных, которые в регионе сложились на сегодняшний день. Як розуміти взагалі цю зустріч? З одного боку, при зустрічі з Володимиром Зеленським Реджеп Таїп Ердоган сказав, що ніколи не визнає анексію Криму Російською Федерацією. З іншого боку, ми бачимо, що Реджеп Таїп Ердоган і Владимир Путін доволі тепло зустрілися, і Володимир Путін дуже тепло поспілкувався з президентом Туреччини. Не тепло, пане Олеже. Давайте подивимося на міміку власне президента Російської Федерації. Він нервує. Я поясню, чому нервує. Туреччина, власне, не зважаючи на позицію Російської Федерації, на позицію ЄС, позицію Сполучених Штатів, показала, як треба захищати власне територіальний суверенітет. Я поясню, про що йде мова. Курська карта розігрується Російською Федерацією, Радянським ще Союзом, як структурою з давніх часів. Тобто це був елемент тиску на турецький уряд. Відповідно, коли Туреччина прийняла рішення щодо просунення власних збройних сил на територію Сирії, плани Москви щодо розчленування сирійської території відповідно наявності курського фактору як впливу на турецьку зовнішню і внутрішню політику, він виявився під великим питанням. От вам і ця зустріч. Що власне відбувається? Відбувається те, що Реджеп Ердоган показав, що він справжній лідер своєї нації і, незважаючи на будь-які тиски, він готовий захищати інтереси власне турецької держави. І тут дуже показовий момент, що навіть на цій зустрічі не стоїть питання щодо територіальної цілісності України. Він чітко заявив, Крим є невід'ємною частиною України. Тому нам не варто хвилюватися щодо цієї зустрічі. Ну а взагалі, як ви гадаєте, потайки, чи буде підніматися тема України? Буде підніматися. Тому що зацікавлений і Ердоган, і Путін. Звичайно. Будуть шукатися компроміси. Відповідно, Ердоган буде використовувати курське питання в якості додаткових важелів впливу на Російську Федерацію. Російська Федерація, в свою чергу, буде лобіювати питання чи то визнання анексії, чи то якихось заяв з боку Туреччини. Ну, але ж все одно стає незрозумілим, як тоді буде налаштовувати співробітництво. Я маю на увазі такий вже собі трикутник: Україна, Туреччина, Російська Федерація. Досить зрозуміло. Тут, знаєте, дуже мені тішуся, що нарешті вітчизняний МЗС зайняв виважену позицію. Мається на увазі, немає різких заяв щодо власне втручання Туреччини у внутрішні справи Сирії. Тут йдеться вже не про внутрішні справи Сирії, а йдеться про існування загрози, я ще раз пояснюю, територіальній цілісності Сирії. На кордонах Сирії були зосереджені збройні формування Курдської робітничої партії, які постійно, скажімо так, виступали дестабілізуючим фактором. Плюс наявність на турецькій території приблизно 3-4 мільйонів сирійських біженців, які знов-таки виступали в якості, ну, скажімо, не зовсім фактору стабілізуючого. Як вони тоді зараз можуть прийти до консенсусу у цьому? До консенсусу ми можемо, скажімо, пане Олеже, забути про існування Сирії як незалежної суверенної території. Будуть чіткий розподіл зон впливу: турецький, американський, російський. Ключові гравці будуть, власне, впливати на геополітику в цьому регіоні. Росія буде намагатися використовувати, скажімо так, чи то зберігти впливи на вже завойовані позиції. Туреччина буде відповідно відпрацьовувати власні зони впливу. І тут, пане Олеже, стоїть навіть питання не контролю за, скажімо, територіями, які населяють курди, це територія, де нафта. Питання енергетичної безпеки.
Власне, оце основне буде стояти. Хто буде контролювати сирійську нафту? Ну, але повертаючись до українського питання, тоді чому Путін не зацікавлений у зустрічі з Зеленським? Якщо, от, наприклад, з Ердоганом вони якось знаходять спільну мову, то чому він не зацікавлений тут? Пане Олеже, він не буде зацікавлений до того моменту, поки не з'ясує для себе, яку позицію займають Сполучені Штати. В Сполучених Штатах наразі вибори, нестабільна політична ситуація, відповідно, Сполученим Штатам як мінімум не до України. Що було продемонстровано в заяві Трампа про те, що, власне, Україні варто домовлятися безпосередньо з Російською Федерацією. Путін тримає паузу. Це гра на виснаження. Виснаження політичне, військове, економічне. Він демонструє, що останнє слово буде за ним, а не відповідно за Макроном чи то Меркель. Відповідно, він підвищує ставки, підвищує суб'єктність Російської Федерації, яка, власне, вирішує геополітичний розподіл не тільки в Європі, але й в світі. Ну, зокрема, будемо разом із вами за цим стежити, це обговорювати. Абсолютно. Так, дякую вам дуже. Дякую Дмитро вам. Снігирьов, голова громадської ініціативи «Права справа», був гостем цієї години в нашій студії. Я традиційно нагадую, що найцікавіші фрагменти з ефіру АТР ви можете знаходити у нас на YouTube-сторінці телеканалу АТР. Підписуйтесь саме зараз. І там, до речі, постійний прямий ефір телеканалу АТР так само для вас. Вже за 5 хвилин в цій студії зустрічаєте Оксану Дворецьку. Вона з останніми новинами вас ознайомить у випуску новин «Заман». А вже за 20 хвилин в цій студії знову ж таки побачимось. Традиційно підніматиму в пріоритеті питання тимчасово окупованого Криму і, звісно, материкової України. Ну а також все, що стосується за її межами. Дякую, що ви за АТР, і дякую, що довіряєте. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. 1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчаке – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР.
merhametsiz, şefkatsiz kedi. İnsanını çok şeyden ayıra bile. Ama uğrar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost ille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baktlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutnen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz korgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama baktlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozunun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kaydadır jürükке minip çapsan da, dumanlar артында yolsuz kalsan da, ecnebi toprakta Allah olsan da, kozunun o günde tursun os kullen, seni unutmagan vatanın olsun. Вівторок, 22 жовтня, 2070-й день окупації Криму Росією. В ефірі інформаційний випуск «Заман». Я Оксана Дворецька. Вітаю вас. Підготовку до нормандського саміту призупинено. Про таке заявив прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков. Мовляв, усе через те, що вимоги однієї зі сторін постійно змінюються. Проте, кого саме він має на увазі, Пєсков не уточнив. Ця заява з'явилася після того, як напередодні Владимир Путін телефоном поговорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. За повідомленнями Кремля, вони говорили саме про майбутню зустріч у нормандському форматі. До цього російський президент говорив з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. Напередодні очільник українського МЗС Вадим Пристайко заявив, що лідери України, Росії, Франції та Німеччини можуть провести саміт у Парижі всередині листопада, якщо на Донбасі бойовики припинять обстріли. 3 кримських татар, затриманих окупаційними правоохоронцями на Керченському мосту, після кількох годин перевірки документів відпустили. Ансар Османов, Алі Керімов та Амет Сулейманов напередодні увечері поверталися із російського Ростова. Їздили туди, аби підтримати на суді своїх співвітчизників, 6 фігурантів так званої Ялтинської справи про тероризм. Сьогодні на світанку їхню автівку зупинили так звані патрульні, вилучили документи і не повертали їх кілька годин. Кримські татари впевнені, такі показові затримання окупанти використовують, аби залякати корінний народ і змусити кримських татар не їздити на судилище над своїми співвітчизниками. На наши вопросы они внятно ничего не ответили, почему задержали. На нашу просьбу сказать, что на нас заводится дело, то есть протокол они будут составлять задержание, будут задерживать, они сказали нет. Когда мы сказали, верните нам даже документы, они тоже не вернули, сославшись, что там есть какое-то начальство, которое якобы попросило их нас задержать. Так они нас поддержали 7 часов, то есть с 3 часов утра до 10 часов дня. После чего они нас позвали, вежливо отдали документы, сказали, что они вообще нас задерживать не должны были.
15 років в'язниці. Такий вирок журналісту і блогеру Станіславу Асєєву оголосив фейковий суд терористичної ДНР. Бойовики звинуватили журналіста у шпигунстві. Мовляв, він стежив за підрозділами так званої народної міліції і передавав зібрану інформацію співробітникам СБУ. Асєєва, відомого також під псевдонімом Станіслав Васін, бойовики захопили в полон у Донецьку в червні 2017-го. Вже за рік змусили його визнати свою провину і показали це нібито зізнання на пропагандистському телеканалі «Росія-24». Севгілі Мусаєва, головний редактор видання «Українська правда», де Станіслав Асєєв вів власну колонку, впевнена, окупанти засудили Асєєва, аби Росія згодом змогла виторгувати в обмін на нього побільше своїх, як це свого часу було і з Олегом Сенцовим. Подібні сроки свого часу отримували не в ДНР, але у кримських судах. Такі люди, як Олег Сенцов, наприклад, по статті тероризм Росія і її сателіти створюють нові списки людей, політичних полонених. У нас був обмін полоненими на початку вересня, і дуже багато людей, за яких Україна змагалася декілька років, вдалося звільнити, а зараз у нас є така необхідність звільняти цих людей, які знову в кримських тюрмах. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру судді окупаційного Сімферопольського райсуду. Це той суддя, який у 2017 році за надуманими звинуваченнями засудив до колонії поселення заступника голови Меджлісу Ільмі Омерова. Судді-зраднику закидають порушення законів та звичаїв війни. Прокуратура вважає, що служитель окупаційної Феміди порушив права Ільмі Омерова на справедливий судовий процес. Вирок було оголошено 27 вересня 2017 року. Головував тоді суддя Євген Кулішов, який у 2014 році перейшов на службу до окупантів. Жодних образ. Міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов відреагував на слова бізнесмена Ігоря Коломойського на свою адресу. Ба більше, жартома погодився з його лайливим порівнянням. Напередодні бізнесмен Ігор Коломойський заявив, що Тимофій Милованов має піти у відставку і назвав його, цитую, «дебілом». Усе через висловлювання міністра щодо жарту 95-го кварталу про згорілий будинок Валерії Гонтарєвої. За словами Милованова, номер кварталівців з хором вірьовки сприйматиметься зовнішніми інвесторами як підтвердження зв'язків між олігархами і владою і негативно впливає на інвестиційний клімат. Министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Но кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну, дивіться, я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, ну, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. Не пошкодував Ігор Коломойський і компліментів на адресу міністра культури, молоді і спорту Володимира Бородянського, який вибачився перед Валерією Гонтарєвою. Бізнесмен назвав його покидьком, якщо той не вибачиться перед народом за наслідки роботи екс-очільниці Нацбанку. У прес-службі міністра культури нам відповіли, що слова Коломойського не коментуватимуть. Нагадаю, 20 жовтня розгорівся скандал навколо виступу актора 95-го кварталу Євгена Кошового разом із хором імені Вірьовки у вечірньому кварталі. Вони заспівали пісню про підпал будинку колишньої очільниці Нацбанку Валерії Гонтарєвої. Вілла за 10 мільйонів євро і не в Росії, в Італії. Український нардеп Олексій Гончаренко показав, як живе та відпочиває у вільний від пропаганди час улюбленець Путіна, телеведучий Володимир Соловйов. На узбережжі озера Комо він знайшов дачу головного російського пропагандиста і виклав відео на своєму YouTube-каналі. На кадрах можна розгледіти великий будинок із басейном, прислугою, красивим садом і квітами. Те, що Соловйов закликає до війни в Україні, пропагує руський мір і при цьому спокійно має нерухомість у Євросоюзі і регулярно тут відпочиває, український нардеп вважає несправедливістю.
Вот сделал такие листовки. Хочу здесь поклеить. Вот видите, здесь люди вот отдыхают, семьи с детьми. Да, и они даже не знают, что рядом с ними живет вот такой вот подонок и негодяй, на руках которого кровь и которого нужно судить. Поэтому я хотел бы, чтобы они об этом узнали. И я сейчас тут их такие листовки размещу. Нужно его включать в санкционный список и прекращать его тут вояжи. Ну вот теперь прямо на дверях домика Володи Соловьева есть объявление о том, что его разыскивают за то, что он убийца и пропагандист, и виноват в смерти тысяч людей. Фейсбук упіймав Росію, Іран та Китай на втручанні у вибори в США, які відбудуться наступного року. Про це заявив засновник соцмережі Марк Цукерберг. За його словами, Фейсбук вже зірвав кілька спроб розгорнути цілі кампанії, покликані маніпулювати настроями та вибором американців. І видалив сторінки та групи з аудиторією у понад 250 тисяч користувачів. За словами Марка Цукерберга, соцмережі врахували досвід останніх років, як втручалися у вибори в Європі. Цього разу аналітики з'ясували, що уся кампанія велася проти кандидата в президенти від демократів Джо Байдена. Викриті боти намагалися маскуватися під звичайних користувачів, коментували питання із життя простих американців, а частина взагалі видавала себе за демократів і критикувала Дональда Трампа, щоб вже під час виборів почати впливати на однодумців. Нарухіто – 126-й імператор Японії. Сьогодні в Токіо провели офіційну церемонію інтронізації. На урочистості прибули почесні гості з майже 200 країн світу. Серед гостей і президент України Володимир Зеленський. У Японії він пробуде ще 2 дні. Про все докладніше Вероніка Іващенко. На стародавній церемонії інтронізації спершу імператор Нарухіто повідомив богині сонця про своє сходження на трон. Потім, згідно з ритуалом, увійшов до святилища верховного синтоїстського божества. Перед ним пронесли меч, який богиня сонця подарувала першому імператору, а позаду – імператорські регалії. Зрештою, Нарухіто зійшов на імператорський трон. Я клянусь, що діятиму відповідно Конституції і буду відповідальним за свої дії як символ держави та єдності японського народу. Завжди молитися за щастя свого народу та мир у всьому світі. Я завжди стою з людьми. Попередній імператор Акіхіто навесні зрікся престолу через стан здоров'я. Імператорський трон він передав своєму сину. Відтак 59-річний Нарухіто став 126-м імператором Японії. А в країні вранішнього сонця почалася Похарейво, що в перекладі означає «прекрасна гармонія». Адже згідно з тамтешніми традиціями, з правлінням кожного імператора починається своя епоха. Від імені народу вітаємо імператора як символа держави та японського народу на благо мирного та блискучого майбутнього Японії, до якої б тягнулися людські серця. Серед почесних гостей був і Володимир Зеленський, якому першому з українських президентів пощастило побувати на такій церемонії. У Японії український президент вже провів зустріч зі своїм бразильським колегою Жаїром Болсонару. З ним поговорив про товарообіг між країнами. Зустрівся з першим президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, який зберіг за собою посади глави Радбезу і лідера партії влади. Вони обговорили війну на Донбасі та окупацію Криму. Назарбаєв заявив, що його країна завжди підтримувала суверенітет та територіальну цілісність України. С войной действительно сложная ситуация. Но мы, как Украина, вы знаете, мы всегда поддерживали Республику Казахстан. И вам благодарны, и поддерживали вашу территориальную целостность и суверенитет, и официально, и открыто. Но вот, конечно, со своей стороны очень хотели бы, чтобы и Республика Казахстан, и вы, как первый президент республіки, теж підтримували Україну. Робочий візит українського президента до Японії триватиме ще 2 дні. У планах зустрічі з тамтешніми депутатами, бізнесменами та автором формули припинення війни на Донбасі, федеральним президентом Німеччини Франк-Вальтером Штайнмаєром. Вероніка Іващенко, Заман, АТР.
З повітрям в Україні нічого незвичайного не відбувається. На цьому наголосили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Напередодні з'явилася інформація, що Україну накрила хмара окису вуглецю. Натомість надзвичайники заспокоюють. За даними спостережень, у всіх великих містах країни його концентрація не перевищує норму. Незначне підвищення спостерігалось лише в деяких містах. Це сталося через відсутність дощів, вітрів та сильний туман. Проте ситуація не є надзвичайною. Лише в Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Львові і Одесі відбулось перевищення гранично допустимої концентрації. Але таке перевищення є характерним для такого періоду, осіннього періоду, і нічого надзвичайного на території України немає. Через сильний запах аміаку вчора кілька годин не працював аеропорт Бориспіль. Це сталося через 2 цистерни з добривами, які невідомі залишили у полі. На місці надзвичайники встановили мобільну лабораторію, здійснили 14 замірів якості повітря. Рівень аміаку не перевищував допустимої норми, але зі скаргами на погане самопочуття до лікарів звернулися півсотні людей. За результатами цих замірів було виявлено наявність аміаку в повітрі без перевищення гранично допустимих концентрацій. О 20-й годині 11 хвилин роботу міжнародного аеропорту Бориспіль було відновлено. При подальшому проведенні замірів з 21 години до 23 наявності аміаку в повітрі вже не було виявлено нашою лабораторією. Штовханина за талончик до лікаря. Мешканці російського Петропавловськ-Камчатського змушені займати черги з ночі і спати в машинах, щоб потрапити на прийом у поліклініку. І все через термінали, які видають талони. Вони постійно дають збій. І ось цього разу термінал почав працювати лише за 40 хвилин до відкриття поліклініки. В людей здали нерви і вони почали безконтрольно хапати талони і штурхати один одного. Они сейчас просто аппарат Такі новини цього випуску. Більше розкажу вже о 19-й. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. І підписуйтесь, щоб зменшити шанси Роскомнагляду блокувати нас у YouTube. До зустрічі. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız halkımızın istidatlı oyuncusu. Осы келішінен o яңы bir çizgi, nefes verdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca balaçıklarına ve talebelerini sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan.
1988 сенесі тарихи ватанға қайтымақ бе девлетчілікні ғардан теклемек талапларының Қырым татар халқының милли әрекетлерінің тоқтатылмас акцияларымен белгіленді. 1988 сенесі июнь-август айларында күшті наразылық акциялар Қырым татарларының топлу яшаған бүтін регионларını қаплады. Июньнің 9-ында нумайышлар Өзбекистанда yüz берді. Yangi yolda 5000, Çirçik'te ise tahminen 2000 insan narazılık göstermek için çıktı. 1988 senesi iýunyň 12-sinde Taşkent'te ötkerilgen mitinge tahminen 2000 insan çıktı. Binlerce insan Taşkent vilayetinin Bekabat şehrinde aynı mitingni geçirdi. 1988 senesi Kırım tatarlarının kütlevi aksiyaları. Октябрьнің 27-сінде базар күні Киев вақтына көре саат 18-де, Қырым вақтына көре есе саат 19-да Гүлнара Бекирова ile Тарих седасы программасыны сейретіңіз. Enfes, Qırım tatar qavesi. Протягом наступної години поговоримо з вами про образи, які пролунали від олігарха Ігоря Коломойського у бік міністра економіки України. Так само поговоримо про те, що думають євродепутати про новопризначених людей в українському суспільстві і в Офісі президента, зокрема, і в РНБО. Про це будемо говорити далі. Залишайтесь за ТР. Коломойський назвав міністра економіки дебілом. Той відповів олігархові. В Європарламенті стурбовані оточенням Зеленського. Мовляв, очільник Офісу президента небезпечний. Суперособливий статус Донбасу із екстра правами. Віце-прем'єр розповів про плани Росії. Отже, вітаю усіх ще раз. Дякую, що залишаєтесь за ТР. З Миколою Сірим, співробітником Інституту держави і права НАН України, будемо спілкуватися в цій годині. Вітаю вас, пане Микола. Доброго. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Отже, давайте розпочнемо з першої новини. Бізнесмен Ігор Коломойський назвав міністра економіки Милованова образливим словом за те, що той вступився за жертву жарту кварталу 95 Валерію Гонтареву. Слухаємо пряму мову коментаря Коломойського «Настоящему времени». Экономики Тимофей Милованов написал, что вот этот номер, он может как-то негативно повлиять на инвестиционный климат в Украине. Как вы думаете? Я считаю, что... Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Почему? Нет, потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Міністр економіки Тимофій Милованов вже відреагував на ці слова Коломойського. Давайте послухаємо, як саме. Я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я жартую.
Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, ну, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Тут важливо, що ми бачимо дискусію всередині суспільства. Форма цієї дискусії комусь подобається, комусь не подобається, але це нормально, я думаю. У кожного є своя позиція, ви бачите, що позиції дуже різні. Це і є, насправді, вільне суспільство. Чи вважаєте ви називати міністра економіки дебілом, сам міністр економіки це все підтверджує, жартома у цивілізованому суспільстві? І чи вважаєте ви, як каже міністр економіки, у цьому свободу слова і дискусію? Насправді багато жартів і не жартів, але нам важливо відповісти на питання, а ми себе вважаємо цивілізованим суспільством чи ні. Якщо цивілізованим, то держава зобов'язана ефективно розслідувати кожен факт вчинення злочину. Комусь може подобатись Гонтарева, комусь може не подобатись Гонтарева, але якщо відбувся підпал майна, там, будинку, садиби, то це злочин. І держава зобов'язана його розслідувати швидко і ефективно. І на цьому фоні створювати різноманітні перепалки – це не дуже добре, і це негативно оцінюється світовою спільнотою. З цього приводу були заяви і європейських очільників, була заява і американська відносно того, що нам нагадали, що держава зобов'язана ефективно здійснити це розслідування. Тому треба визнати, що жарт 95-го кварталу був явно невдалим, якщо говорити м'яко, і подальші дискусії відносно цього різкого характеру не покращили загальну, так би мовити, ситуацію і сприйняття, а лише погіршили. Дякую вам за цю відповідь, за ваш коментар. Давайте до ще однієї теми. Здебільшого, це все продовження теми кадрової політики, новопризначень. Отже, містер Богдан небезпечний. В Європарламенті попереджають президента Зеленського щодо його оточення. Давайте послухаємо цитату. Я сумніваюся в цілому в оточенні президента Зеленського, в якій мірі президент Зеленський правильно поінформований. Особливу проблему я бачу в панові Богдані, бо він дуже небезпечний. Часто ми чуємо, що він професіонал, і тому він потрібен президенту Зеленському, але він професіонал без морального компаса. І професіонал старого режиму, як може президент Зеленський побудувати нову країну з професіоналами старого режиму? Містер Богдан небезпечний. Тут, зокрема, більш узагальнені фрази пішли, що він небезпечний, тому що він представник старої влади. Якщо ви розділяєте думку євродепутатки, то в чому саме може бути пан Богдан небезпечний? Зокрема, якщо навіть про це говорять у Європарламенті. Дві важливі теми тут прозвучала. Одна тема пов'язана з тим, як ставляться до нас, до нашого державного апарату європейські наші колеги. І друга тема – це професійності. Європейські колеги, і не тільки європейський, демократичний світ вітає оновлення, яке відбулось в демократичний спосіб, те, що відбулося, таке широка така кадрова ротація, нова влада з новими ідеями, з новими імпульсами соціальними. Це в цілому вітається і, в принципі, така реакція є нормальною. Разом з тим, треба розуміти, що кожен і єврочиновник, і чиновник в кожній європейській країні, американській, канадській країні, перед тим, як зайняти ту чи іншу посаду, він пройшов дуже великий шлях становлення свого державотворчого становлення. І, відповідно, і поважають вони людей, які пройшли такий шлях. До людей, які не мають такого досвіду, вони ставляться певним чином з осторогою. Чому? Тому що вони поважають свій шлях. І якщо в будь-якій країні відбувається таке різке оновлення, приходять на посаду люди, які вчора не займалися державною політичною діяльністю, то треба розуміти, що до такої ситуації завжди будуть ставитись з певною осторогою і будуть висловлювати критичні зауваження. Тепер, що стосується професійності.
В професійності треба не плутати професійність, ну таку побутову, професійність адвоката, який може вирішити якусь справу, порішати якісь там проблеми, і професійність з точки зору державотворчого процесу. От відносно професійності державотворчого процесу, тут мені видається, в державотворчому процесі є досить серйозний кадровий голод. Тобто, насправді, от людей, які би мали би дійсну професійність, масштабність бачення, розуміння розвитку соціальних процесів, розуміння функціонування державних механізмів, я думаю, що в сьогоднішній владі бракує таких людей. І тут продовження ваших слів. Пам'ятаєте, днями радником секретаря РНБО став Сергій Сивохо, екс-КВНщик і екс-суддя гумористичного шоу «Ліга сміху». І от призначений радником секретаря РНБО актор Сергій Сивохо вже розповів, чим буде займатися на новій посаді. Давайте послухаємо. Відразу хочу уточнити, що я буду відповідати тільки за гуманітарну політику, за роботу з людьми і сенсами. І працювати буду з великою і цілеспрямованою командою. Усі вони, як і я, вихідці з Донбасу. І у нас величезне бажання закінчити цю війну, в тому числі у головах. Я пропоную не поспішати з висновками, хайпом і хейтом. Скоро ви все побачите, і тоді ми зможемо конструктивно дискутувати. І зараз давайте долучимо до розмови Ахтема Чийгоза, народного депутата України, фракція «Європейська солідарність». Ахтем Ага, вітаю вас. Добрий вечір. Ахтем Ага, знаємо, що ви зараз знаходитесь на Донбасі і з Сергієм Сивохою якраз були сьогодні у сірій зоні. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте перший робочий день новопризначеного радника секретаря РНБО? Там, где линия разграничения, мы вместе не були. Він приїхав в адміністрацію, а потім разделились мы. А что касается его назначения, я не хочу сейчас комментировать, потому что он только приехал, а вот и вообще это назначение, на мой взгляд, это вот череда вот того вот Ахтем Ага, от і за яким принципом взагалі мають призначати ту чи іншу людину на ту чи іншу посаду? Бо насправді зараз ми спостерігаємо такий собі резонанс і трошки непорозуміння, що колишні гумористи стають до лав тієї роботи, до тієї посади, до якої дуже далеко не до гумору. Чи має це місце? Это зависит от задач, которые президент сам делает хайпе, то есть и Да, будемо завершувати, Ахтем Ага, з вами розмову, тому що розуміємо, що на Донбасі нині зв'язок дуже поганий. Утім, все одно дуже дякую вам за коментарі. Будемо ще зв'язуватись і намагатись поліпшити якось зв'язок. Ахтем Ага Чийгоз, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», був наживо зі студії телеканалу АТR. Пане Миколо, ну а ви розділяєте думку Ахтема Ага щодо взагалі таких призначень? Ну і також я і вас хочу спитати щодо за яким принципом взагалі треба призначати ту чи іншу людину на ту чи іншу посаду. Тема безпеки на сьогодні є найчутливішою темою для кожної людини, незалежно де вона живе, чи вона на заході країни, чи на сході, чи на півдні. Тому що безпекова тема пройшла через долі людей, і безпекова тема взагалі то ця тема, яка стримує розвиток суспільства. Тобто кожна людина розуміє, що він би жив би краще, якщо би безпекові питання були би вирішені, або йшов би такий динамічний поступ їх вирішення. Тому до кожного призначення в безпековій сфері люди ставляться дуже уважно і дуже прискіпливо. Це треба розуміти тому, хто робить призначення і хто формує кадрову політику. Безперечно, ефект і результативність в безпековій сфері буде залежати від того, наскільки багато там буде професійно підготовлених людей, які добре знають, як треба працювати в цій сфері, в тому числі в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо, в умовах і реальної, і гібридної війни. Разом з тим, з точки зору комунікації,
от з цієї точки зору треба включати всіх. Тобто будь-якого комунікатора, який готовий комунікувати з різними верствами, який готовий почути людей, який готовий передати якісь меседжі. Треба не відмовлятись від цієї комунікації. Важливо, щоб ця комунікація була цілеспрямована і вона працювала на користь державі. Ну, ми І це важливо. Дізнаємось зараз думку Руслана Калініна. Він є радником міністра з питань ветеранів та тимчасово окупованих територій. Пане Руслане, вітаю вас. Вітаю. Пане Руслане, цікава і ваша думка. Ми тут з паном Миколою обговорюємо якраз новопризначеного Сергія Сивоху на посаду радника секретаря РНБО. Як ви взагалі оцінюєте і що саме вбачаєте у цій людині на цій посаді, яка раніше взагалі у темі безпеки не мала жодного досвіду? Ну, по-перше, хочу вибачитись за зв'язок, бо я їду з Красногорівки, і вона може такою пропадати. Нічого страшного, ми дуже вам раді за те, що долучились до ефіру і бодай щось можете зараз коментувати. Будь ласка, вам слово, пане Руслане. Стосовно Сергія. Дивіться, я познайомився з Сергієм сьогодні, ми були разом на КПВВ. Я знаю Сергія як свого земляка. Я слідкував за його політичною діяльністю, як він балотувався у 49-му округу. Ну, так дуже активно він вів кампанію, і проти нього працювали. Ми знаємо таких людей, як Гнатенка, як Колєсніков, таких одіозних людей. Тому я хочу сказати, що треба дати людині шанс. І навіть коли я привітав Сергія з призначенням, у мене на Фейсбуці пішли різні коментарі, є і негативні, є і позитивні. Що стосовно позитивних, то люди кажуть про те, що він чесна і порядна людина, і це дуже важливо для політика. А інші кажуть, що він прийшов з комедійного жанру, та це взагалі не його. Але я хочу сказати про те, нагадати про те, що нещодавно ми обирали президента. Президент теж прийшов з цього жанру. І, ви знаєте, був такий популізм, коли сказали, що прийде Зеленський, буде договор по 100, він дасть Україну. Але цього не сталося. І рівень підтримки президента зараз достатньо високий. Тому я хочу сказати, що треба дати людині попрацювати. Ми, звісно, як міністерство будемо співпрацювати, і ми вже домовилися зустрітися в Києві, та більш детально проговорити наш план дій, та по яким питанням ми можемо співпрацювати. Також завтра буде засідання комітету, і на засіданні ми теж будемо мати час для того, щоб обговорити нашу діяльність. Дуже дякую вам, пане Руслане, за вашу позицію. У мене маленьке лише поточнення. Я так розумію, що з паном Сивохою ви сьогодні не бачились, тому що я правильно розумію, що ви на Донеччині зараз. Так, я кажу, сьогодні я познайомився, я нічого не був знайомий. Сьогодні ми були разом на КПВВ і десь близько кілька хвилин проговорили про нашу діяльність та домовились зустрітися вже у Києві. Дякую. Ну, будемо від вас радий чути вже про перші такі собі звіти і про розмову з паном Сивохою. І, звісно, буде дуже цікаво все це обговорити в ефірах, щоб суспільство знало. Дякую вам дуже, пане Руслане. Я нагадаю, що наживо зі студією телеканалу АТР був Руслан Калінін. Він є радником міністра з питань ветеранів та тимчасово окупованих територій. Ну, а, зокрема, народний депутат фракції «Батьківщина» Олексій Кучеренко в ефірі АТР зазначив, в деяких питаннях Сивохо зможе стати корисним. В яких саме, давайте послухаємо. І я думаю, що він може, як виходець з Донбасу, з Донецьку, він там народився, бути дійсно корисним в якомусь спілкуванні, в комунікації. Але наскільки це корисно з точки зору роботи секретаріату РНБО, ну тут в мене питання, розумієте? А екс-заступник міністра з тимчасово окупованих територій Георгій Тука в ефірі АТР повідомив, до призначення Сивохо ставиться скептично. На жаль, жодного
жодного оптимізму у мене з цього приводу немає. Чим може радити Сивоха секретарю Радбезу? Ну, лише тільки 3 знаки запитання. Ну, а ви як гадаєте, чим може радити пан Сивохо секретарю РНБО? Тут важливо нам давати правильні оцінки взагалі загальній такій ситуації, і тоді ми будемо розуміти, чи правильна та чи інша кадрова політика, чи ні. Частину території України, біля 7%, окупувала не слабка держава. Окупувала держава доволі сильна, доволі агресивна, з великою армією. Це дуже важливий фактор розуміти. Тобто, якщо б на наших територіях була б слабка влада, і тоді було б важливо підняти населення окупованих територій, аби це населення якось вирішило і вплинуло на ситуацію, це була б одна картинка. Ми ж маємо абсолютно іншу можливості, якимось чином кардинально змінити ситуацію на окупованих територіях. Те населення, яке перебуває на окупованих територіях, немає. Тому що ворог великий, агресивний, зубатий, злий і жорстокий. Відповідно, розуміючи це, і потрібно формувати комунікації і відносно Криму, і відносно Донбасу, комунікації. Ці комунікації не повинні спиратися на, знаєте, такі одноденні емоції. Ти мене знаєш, я тебе знаю, ми разом народилися, там якісь там спільні там речі були в дитинстві, і тому в нас є основа для спілкування. Це теж комунікація, але такі комунікації, вони не змінять ситуацію. Змінять ситуацію лише комунікація послідовного характеру, коли люди на окупованій території будуть бачити, що українська держава посилюється, українська держава думає про кожного, хто перебуває на окупованій території, намагається посилити соціальні зв'язки з цими людьми, намагається дати можливість кожній людині, чесній, порядній, яка перебуває на окупованій території, бути відкритим в світу. Тому що робить Росія? Росія закриває окуповані території. Вона робить із них анклави. Закриті анклави покриті тільки одного кшталту пропагандою, без варіантності. Наше завдання полягає в зворотньому. Треба відкривати ці території світові. Треба відкривати можливості, або кожна людина знала, коли вона починає комунікувати з рідною Україною, то це відкриття всього світу через Україну. Ну, зокрема, говоримо, вже зайшли за тему більш таку військову, деокупації, деанексії. Ну, а зараз давайте перейдемо до теми. Справа в тому, що Служба безпеки України затримала екс-заступника міністра економіки. Той підозрюється у державній зраді через нанесення масштабної шкоди обороноздатності України. Почуємо. Оперативники та слідчі СБУ встановили, що високопосадовець Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, чиновники держпідприємства «Український центр безпека» та Державної акціонерної холдингової компанії «Артем» діяли всупереч інтересам України на користь закордонної компанії. Вони уклали з іноземцями завідомо збитковий контракт на виготовлення і постачання ліній з виробництва артилерійських снарядів на загальну суму понад $16,5 мільйонів США. Служба безпеки України не назвала прізвища затриманого екс-урядовця. Втім, відомо, заступником міністра економіки в уряді Гройсмана, що координував оборонне замовлення, був Юрій Бровченко. І, отже, одразу хочу в продовження цієї теми сказати, що взагалі ось у Генпрокуратурі підозрюють президента Порошенка у зловживанні владою. І слухаємо офіційне повідомлення і повертаємось до обговорення. За версією слідства, службові особи Національного агентства з питань запобігання корупції, ймовірно діючи за вказівками службових осіб адміністрації президента, упродовж 2017 року приймали рішення про відсутність порушень за результатами проведення спеціальних та повних перевірок декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, чи не проведення таких перевірок взагалі. Я поточню, що не особисто Петра Порошенка звинувачують, оголошують підозру, а адміністрації президента часів Порошенка. Це поточнити, аби не було жодних спекуляцій.
Як ви це все вбачаєте? Пам'ятаєте, ще за часів президентства були гучні такі затримання, утім потім і гучні відпуски. Це нагадувало, що дали такий серед ЗМІ таку назву «спортивна рибалка». Спіймав і відпустив. Зараз почалися ті посадки, які обіцяли навесні до президентських виборів. Чи все ж таки можемо спостерігати спортивну рибалку? Продовження. Знаєте, в цій темі, насправді, суспільство чекає простих відповідей, і ці прості відповіді, вони повинні бути в тих питаннях, коли йдеться про абсолютно чітке і зрозуміле розкрадання коштів, коли даються хабарі, і за ці хабарі виконуються певні антисоціальні дії. В цьому випадку має бути відповідь чітка, конкретна, швидка і зрозуміла. Разом з тим, на цьому фоні дуже багато ситуацій, коли ті особи, які вчора були при владі, фактично діяли в таких умовах невизначеності. Особливо це стосується укладання контрактів. Особливо це стосується цінової політики, це стосується тендерної діяльності. Треба зрозуміти, що там не все так просто і не все так однозначно. Відповідно, якщо ми будемо кожного притягувати до відповідальності, який мав якесь відношення до цієї сфери, то тоді нікому буде укладати просто-напросто ці контракти. Тобто це глобальна проблема, і сьогоднішній владі бажано було підійти до цієї проблеми серйозно. Тобто, щоб суспільство отримувало абсолютно чіткі відповіді відносно того, хто діяв законно, але в межах економічних ризиків, але в межах економічної кон'юнктури, тому що ціни на світових ринках щодня змінюються. Тому що політика, що стосується, скажімо, економічних обмінів, що стосується кон'юнктури на ринку, вона щодня змінюється. Якщо не враховувати ці всі моменти, тоді всі злочинці. Чому? Тому що завжди можна знайти більш кращий варіант укладання певного контракту і звинуватити той, хто не використав цей найкращий варіант. Тому ситуація, повторююсь, в тих обставинах, коли очевидні розкрадання, очевидне хабарництво, має бути відповідальність, але багато ситуацій такого економічно ризикованого характеру треба вивести із сфери кримінального переслідування. Від теми попередньої влади давайте переходити до нової влади, а саме за вже довгоочікувану зустріч у нормандському форматі. Так от справа в тому, що зустріч лідерів країн нормандської четвірки не готується. Чому? Розповів речник президента Російської Федерації Дмитрій Пєсков. Почуємо. Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. А віце-прем'єр-міністр України Дмитро Кулеба в ефірі АТР розповів, чому Росія саботує зустріч нормандської четвірки. Несомненно, та возня, которую мы видим вокруг нормандского формата со стороны России, это попытка ослабить Украину, создать еще больше проблем президенту Зеленскому перед тем, как они соберутся в нормандском формате. Кому тут невигідна ця зустріч і чому вона так затягується? Як ви цю всю ситуацію щодо нормандського формату зустрічі спостерігаєте? Дивіться, що роблять росіяни. Спочатку вони розкачують тему можливої нормандської зустрічі, а потім стають на паузу і утримують цей процес. І тим самим ставлять перед необхідність чиновників держави української давати негативні оцінки росіянам. Тобто створюють ситуацію, коли росіяни потім будуть запитувати, то чого з ними зустрічатись, якщо вони щодня на ефірах дають нам негативні оцінки.
Тобто ми повинні розуміти різноманітні ці форми тактичної дії Росії і теж формувати не без хитринки і свою позицію. Тобто, да, безперечно, українська держава, вона заявляє і устами президента, і устами інших очільників, що ми готові сісти за стіл переговорів і готові до серйозної розмови. Але це не означає, що ми понад усе прагнемо цього. Тобто ми маємо спокійно ставитися до цього можливого діалогу. Якщо вони відкладають зустріч, то ми повинні наповнити оцей час до можливої зустрічі іншими важливими речами, іншими важливими і спілкуваннями, і кроками, безпековими, економічними, зовнішньоекономічними. Аби не було так, що от Росія формує порядок денний і Росія перед нами ставить завдання, що ми маємо пройти якусь підготовку, щоб вони погодились. А, до речі, в продовження ваших слів, чого саме потребує Росія від України, це прокоментував Дмитро Кулеба в ефірі телеканалу АТR. Давайте послухаємо. Для России сейчас очень важно либо встроить, как ты сказал, оккупированной территории Донецкой и Луганской области в неком действительно особом, суперособом статусе с какими-то экстра правами в Украину, но там ключевое право, которое они хотят, конечно, исторически они это заявляли, да, право, вот так условное право вето. Ну, Росія, по суті, вимагає легалізації так званих ДНР, ЛНР. Я правильно розумію? А ми повинні назустріч вимагати відкритості цього окупованого простору сьогоднішнім цивілізаційним цінностям. А ми повинні вимагати, аби роль Червоного Хреста на цій території збільшилась, аби роль інших міжнародних організацій гуманітарного характеру збільшилась, аби контакти тих людей, які перебувають на окупованій території з світом, збільшувалися. Тобто ми повинні проактивно пропонувати протилежні речі. Ми повинні витягувати душу і мозок кожної людини, яка на окупованій території, в відкритий світ, в відкритий демократичний світ, і на цій основі вимагати міжнародне співтовариство, щоб воно нам допомагало в цій роботі. То а як же ми можемо вимагати, щоб воно нам допомагало, якщо там у пріоритеті гроші? Це я кажу про повернення Росії до ПАРЄ, це я кажу про підтримку взагалі Російської Федерації на міжнародних майданчиках. Це я кажу про ОБСЄ, яке відверто вже встало на під лозунгом міжнародного спостерігача незалежного, встало, очевидно, на бік Російської Федерації. Якої тут підтримки очікувати? Оце і говорить про те, що перед нами абсолютно шикарний формат дискусії. З одного боку гроші, цинічні інтереси, а з другого боку відстоювання цивілізаційних цінностей і гуманітарних речей. От Україна завжди має зберігати свою позицію навколо загальних цінностей. Тому що фактично ми повинні щодня говорити про те, що ми робимо, які наші цілі. Наші цілі і відновити цілісність країни, але і відновити міжнародний правопорядок на цьому східноєвропейському просторі. Бо фактично Росія руйнує міжнародний правопорядок. А от, до речі, в продовженні ваших слів про руйнацію Росією міжнародний порядок, от справа в тому, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган приїхав у Сочі на зустріч з Владимиром Путіним. Говоритимуть в першу чергу про ситуацію в Сирії. Давайте послухаємо. В першу чергу висловлюю вдячність за запрошення. Ця зустріч дозволить нам більш детально обговорити дані проблеми. Звісно, наші двосторонні перемовини і стосунки допоможуть нам знайти можливість для їх вирішення. Операція «Джерело миру» безперечно забезпечить нові реалії у цьому регіоні. Я вважаю, що ця зустріч надасть нам дуже серйозні можливості. Ситуация в регионе очень острая, мы это все видим, понимаем это. И думаю, наша встреча сегодняшняя, наши консультации очень востребованы. Хочу выразить надежду на то, что тот уровень российско-турецких отношений, который достигнут за последнее время, он сыграет свою роль в урегулировании всех вопросов сложных, которые в регионе сложились на сегодняшний день.
Вам це не нагадує якусь двобічну гру? З одного боку, Реджеп Таїп Ердоган підтримує Україну, її територіальну цілісність, вголос говорить про те, що Росія окупувала Крим. В той самий момент спостерігаємо теплу зустріч президента Російської Федерації та президента Туреччини. Ну, перш за все, я би не назвав зустріч теплою, тобто зустріч робоча. Але вона відбулася. Вона відбулася, і в принципі маємо розуміти, що дипломатичні, взагалі міжнародні відносини – це складна сфера. І такі в тому числі зустрічі можливі, і такі зустрічі будуть. По Сирії ситуація зараз дуже непроста. Ми всі знаємо, що американці значною мірою скоротили свою присутність. Відповідно, з більшою значимостю починають працювати інші гравці, саме Туреччина і Росія, на цьому досить складному соціальному і геополітичному плацдармі. Саме з цього і витікають такі зустрічі, вони будуть. Наше завдання полягає в тому, аби не давати критичних оцінок, таких я маю на увазі публічну владу, таким зустрічам, але продовжувати посилювати наші контакти з Туреччиною, поглиблювати нашу співпрацю з Туреччиною по тим напрямкам, де ми можемо, тому що я думаю, що це наш стратегічний партнер, і економічний, і загальнополітичний. Ми всі зацікавлені в тому, щоб в майбутньому Чорноморський регіон був регіоном безпеки, спокою, добробуту. Ми всі в цьому зацікавлені. І я вам дуже дякую, що на такій оптимістичній ноті ми завершуємо наш інформаційний блок. Дуже дякую. Микола Сірий, співробітник Інституту держави і права НАН України, був гостем цієї години в нашій студії. Далі ефір продовжує чудово Ельмаз Асан. Вона підготувала для вас випуск новин. Не забувайте підписуватись на YouTube-сторінку АТР. Там ми викладаємо найцікавіші фрагменти з ефіру. Ну і інформаційну естафету вже після Ельмаз Асан передаю Гульсум Халіловій. Вона так само підніматиме в пріоритеті тему Криму, тимчасово окупованого, ну і, звісно, материкової України. Я дякую, що ви залишаєтесь за ТР, і дякую за довіру. Зустріч Ердогана і Путіна. Про що говоритимуть президенти на зустрічі в Сочі? Наскільки необхідний Туреччині діалог з Росією? Та яких домовленостей досягнуть у підсумку очільники держав? Адміністрацію п'ятого президента України підозрюють у зловживанні владою. Про що йде мова? У Кремлі заявили про провал підготовки до саміту Нормандської четвірки. Чому Москва відтягує зустріч? І як реагують інші учасники нормандського формату? Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Євгеном Брагаром і народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Іванною Климпуш-Цинцадзе. Сьогодні о 20:25 на телеканалі АТР. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. 1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар.
9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчике – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР. Қырым татарым, бұл бұйық бір ғұрырымдыр. Қырым татарым, қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр. Қырым татар адым. Қырым татарым. Юрегім көнештір. Бұл тортсе біле. Севем қалқымызны. Қорқу білмес. Сав көңіллі. Жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорары семенден бірі. Сен кімсің? Сөйле қалқын тәртіп низам виадетні. Айтырым. Бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Қырым татардыр. Миллетім. Assalamu alaikum. Efirde zaman bugün oktyabrın 22'si studiyada sizler için men Elmaz Hasan çalışam. Silade gildi antikvariat adliyeci Lenura Yengulatova айтқанына көре, işgalci hüviyetler Судах региональ meclisinin yol başçısını Elver Ametov kesici silah saqlağanına hakkında bildirmesi gerçekdegil. Elver Ametov'un evinde tentuf geçirilgeni vaqt tutup alınған bıçaqlar 19. asırda yapılgan. Onun için olar antikvariat olarak tanıla. Adliyecinin sözlerine göre Elver Ametov'un regional meclis yol başçısı olğanı için takip edeler. Исключительно из-за его активной позиции, из-за того, что он является членом регионального меджлиса, осуществляется давление со стороны правоохранительных органов, а также из-за инцидентов, которые были в недалеком прошлом, были произведены, на наш взгляд, данные оперативно-розыскные мероприятия и изъяты предметы антиквариата, и в том числе ему сейчас меняют хранение холодного оружия. Sentyabrın sonunda işgalciler Судах региональ meclisinin yol başçısı Elver Ametov'un evi ve havihanesinde tentuf geçirgen edi. O vakit onlarca OMON xadimleri basıp geldi. Şahsi muzeyinden ise kadimi silah tutup alıngan ediler.
Киричко пырынды бір хачса девамында тұтылған қырым татарларны азат еттілер. Ансар Османов, Али Керимов ве Амет Сулейманов гежесі Ростовдан қайтайды. Анда Русияның Дженюби махкемесінде терроризмде қабатланған 6 қырым татарының давасы бақыла. Таң атмаздан оларының арабасыны патруль тоқтатып весихаларны алып кеткен. Фаллер айтқанына көре бөлелектен ишгалжилер махкемелерге қатнаған қырым татарларны қорқуза жақыла. На наши вопросы они внятно ничего не ответили, почему нас задержали. На нашу просьбу сказать, что на нас заводится дело, то есть протокол они будут составлять задержание, будут задерживать, они сказали нет. Когда мы сказали, верните нам наш документ, они тоже не вернули, сославшись, что там есть какое-то начальство, которое якобы попросило их нас задержать. Так они нас поддержали 7 часов, то есть с 3 часов утра до 10 часов дня. После чего они нас позвали, вежливо отдали документы и сказали, что они вообще нас задерживать не должны были. Эмирусин Куку, Муслим Алиев ве Инвер Бекиров Ростов махкемесінде сонки созуна айта. Будава бойынша тұтылған дигер мабуслер есе сонки созуны кеченлері айты. Қабатлавларыны ве экспертизаларыны уйдырма дейлер. Ишгалжилер тентув девамында тұтып алған китаплар Русияда ясақ етілмегенini білдірелер. Ишгалжилерінің әрекетлеріні мұсылманларға қаршы басқы дейлер. Қырым прокуратурасы Илми Умеровны махкүм еткен Ахмезжит Ишгалжи район махкемесінің қадысы Евгений Кулешовға шекленув сеслендірді. О 2017 сенесі язда Меджлис рейсінің муавине уйдырылған қабатлав бойынша Яшафтарзы колониясы үкіміні шығарған еді. Қайын шыққан махкемежіні Украина қанунларыны ве женг адетлеріні бозғанда қабатлайлар. Прокуратурада айтқанларына көре махкемежі Илми Умеровның адалетлі махкемеге аққыны бозған. Украин махкемежесі Кулешов 2014 сенесі ишгалжилерге қызмет етіп башлады. Да бір Украинлі Кремльнің сияси мабуслер жедвелінде сөзде ДНР'нің юхары махкемесі журналист ве блогер Станислав Асеевны 15 жылға махкүм етті. О Станислав Васин тахма адынен беледі. Ишгалжилерінің тақиқат органларда айтқанларына көре Асеев Санкт-Петербург ДНР милициясы аққында малюмат топлап СБУ хадимлеріне бере екен. Женкаверлер журналистны Донецкті 2017 сенесі язда тұтты. Бір елдан есе террористлер өзіне ифтира атмаға мечбур етіп, видеоны Россия 24 телеканалында көстерген еділер. Асеевны сутыны Украинская правда нешірінде чыққан еді. Нешір елбашчысы Севгиль Мусаева қайт еткеніне көре, Русия Асеевны махкүм етіп, оны кележек денішублерде қолана білелер. Подібні сроки свого часу отримували не в ДНР, але у кримських судах. Такі люди, як Олег Сенцов, наприклад, по статті тероризм Росія і її сателіти створюють нові списки людей, політичних полонених. У нас був обмін полоненими на початку вересня, і дуже багато людей, за яких Україна змагалася декілька років, вдалося звільнити, а зараз у нас є така необхідність звільняти цих людей, які знову в кримських тюрмах. Токиода яны императорны тайынледілер. Нарухита ресми шекилде тақтқа чыққанны білдірді. Мерасимде тахминен 200 мемлекеттен мұсафирлеріні давет еттілер. Анда Украина президенті Владимир Зеленский де болуна. О анда бір sıra көрішівлерде де кечіріп етіштірді нетижелері Левхамзда. Кадими әдетлерге көре Нарухита императоры тақтқа тұрған ақында күнеш иләхесіне хабер етті. Sonra о әдетлерге көре юқары иләхи бадетіне көре. Оның огынде қалычны алып кечтілер. Санкт-Петербург оны күнеш иләхесі бірінші императорға бағышланған. Бұнымен берабер император тимсалеріні де алып чықтылар. Бөлелікнені Нарухита тақтқа тұрды. Я клянусь, що діятиму відповідно Конституції і буду відповідальним за свої дії як символ держави та єдності японського народу. Завжди молитися за щастя свого народу та мир у всьому світі. Я завжди стою з людьми.
Сабық император Акихито Барде сағлық себебінден тақтыны терк етті. Императлық тақтыны о оғлына берді. Бөлелікнен 59 яшында олған Нарухито Японияның 126-й императоры oldu. Мемлекетте рев, яғни Японияда айнклик девірі башлана. Олардың әдетлеріне көре, әрбір яны император келгенінен яны девір башлана. Від імені народу вітаємо імператора як символа держави та японського народу на благо мирного та блискучого майбутнього Японії, до якої б тягнулися людські серця. Итибарлы мұсафилер арасында Украина президентіні Владимир Зеленский де бар еді. Японияда Украина президентіні бразилиялы зенаташы Жаир Болсонару или көрішіп, екі мемлекет арасында тижарет мәселелерінің музакере етті. Казахстанның бірінші президенті Нурсултан Назарбаев или көрішіп, Донбастаки женг ве Крым ишғалі ақында лаф еткен. Назарбаев оның мемлекеті әр вақыт Украина топрақ бүтінігіне қол тұтажағыны білдірді. С войной действительно сложная ситуация. Мы, как Украина, вы знаете, мы всегда поддерживали Республику Казахстан. И вам благодарны, и поддерживали вашу территориальную целостность и суверенитет, и официально, и открыто. Но вот, конечно, со своей стороны очень хотели бы, чтобы и Республика Казахстан, и первый президент республики тоже поддерживали Украину. Владимир Зеленский'nin Японияда iş ziyareti da 2 gün devam edecek. O andaki deputatlar, iş adamları ve Donbas'ta cenk toxtatılığı formulasının muhalifı Frank-Walter Steinmeier ile görüşmeli. Veronika Иващенко, Zaman, ATR. Норманд форматында көрішіп өткерілмесіне азырлықлар тоқтатылды. Бұны Русия президентінің матбуат катибі Дмитрий Песков білдірді. Санки бір тарафыны талаплары дайма деніші. Насыл мемлекет олғаныны Песков қайт етмеді. Песковның бейанаты Путин ве Макронның телефон лақырдысындан сон пейда олды. Кремльнің бейанатына көре президентлер кележек Норманд форматыны музакере етті. Бұндан да ғайры Русия президенті Алмания канцлерінің лаф еткен. Украина тышышлер назиры Вадим Пристайко білдіргеніне көре, Украина шарқында атеш тоқтатылса, Украина, Русия, Франкистан ве Алмания лидерлері саммитні Парижде ноябрьдің ортасында кечере біле. Ичбір жан ағрысы йоқ. Иқтисадиясат, имкишафы, тижарет ве кой ходжалығы назиры Тимофей Милованов иш адамы Игорь Коломойскийны она низбеттен айтқан сөзлерінің сесленді. О атта дебил кебе сөгінч тәніштірувенен шақалашып разы олды. Назирның сөзлеріне көре жемиетте музакере өткерілгені пек мұйы. Ама шақси ахаретлевге кечмеге олмайдады, чүнке әрбір инсанның ось позициясы ола біле. Министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Но кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну, дивіться, я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. Екі күні вел 95-ші кварталының актері Евгений Кошевой ве Веревки адына милли хорының умуми чықышы даваға себепчі олды. Олар Сабық милли банк елбашчысы Валерия Гонтареваның еві яңғыны ақында ер ижра еттілер. Хорху ағыр ве шүбелеріні енмек үшін Украина шарқында женклешкен арбилер ось икейлеріні тариф еті. Киевде голасы весихалы Тимашанның илк костерівінден алды тағдым тәдбірі өткерілді. Санада профессионал олмаған актерлар, ато iştirakçileri 9 қараман Донбаста көргеніні тариф еті тәфсилатлыжа Левхамызда. Наші вороги чекають, що ми стомимось. І чим жорстокіша боротьба, тим втомленіші бійці. Бійці, які втомилися занадто, програють. А твої руки в крові? Сержилер огуне чықмастан бұл сонки репетиция. Санада 9 Украина арбейі. Олар душман үжіміне оғырап, есір алында достарыны ғайып етті. Санаға чықып, әрбірі ось тарихыны икее етежек. Ми частина суспільства,
яка захищає цю країну і яка також є частина цієї країни безпосередньо, коли повернувся додому чи коли поїхав туди на війну. Як ми захищали, так потрібно і нас захищати. Але навколо люди забувають про це. І потрібно щоразу нагадувати. Вистава, власне, про революцію людини навколо війни. Це вистава про кожного з нас і про те, що війна поруч, не в сенсі те, що у нас 700 кілометрів від Києва, а в сенсі про те, що ми, ветерани, біля вас. Ви навіть не можете не здогадуватися, що ваш там якийсь там добрий приятель айтішник, він там був, я не знаю, в Іловайській, скажімо, да, чи там був в Пісках, чи там пройшов Дебальцево. І це та сама війна, яка просто поруч з вами, поруч з нами всіма. І це, напевне, той мотив, який спонукав учасників говорити. Бу саналаштырманы 10 күнде тешкелеттелер. Ветеранларның икәләріне кастингте сечтелер. Спектакльде чыгыш япканлар профессиональ олмаган актерлар. Диалогларында олар шаркта улып кечкен жеңтеки вакыяларны тариф этти. Көз өгүнө кетирип, экинчи сефер бу вакыяларны яшайлар. Если вот зритель хорошо слушает, мы готовы выложиться на полную и рассказать ту историю, которую мы прожили в районах 2014 года, да, и, непосредственно в боевых действиях. Вот это то, что у нас больше всего в душе болит. Очень часто со сцены уходим со слезами на глазах. Их, конечно, никто не видит, мы их скрываем, но это так. Чтобы вы понимали, что это постановка и все, что мы говорим, это вот, как вы говорите, импровизация. Люди, они ведь как звери. Они привыкают, что нужно брать, чтобы жить. Брать свое, брать силой. Либо они порежут скот и наедятся, либо они сдохнут сами, или ихняя стая разорвет их самих на куски, чтобы нажираться. Башындан кечирилгенini санадан айтмак колай иш дегил, ама бундан башка жерде олмаган дестекни көрелер. З більшою частиною родини ми майже припинили спілкування. Ми не сварились, але у нас просто різні погляди, ми розійшлися як чужі люди. І це дуже складно пояснити, що деякі люди на війні мені ближче і дорожче за мою тітку, за моїх троюрідних братів. Премьерадан evvel көстерүү тек давет этилгенлери үчүн. Салонда yüzlerce boş yer бар. Андадан баста эле кулганларнын адлары ве такма адларынын шаарлар ерлештирилген. Темашаны Ивано-Франковск, Днепр ве Львовда көстердилер. Киевден соң исе Харьков ве Запорожьеде тагдим этежеклер. Топланган параларынын bir кысымын тешкилатчылар хайрия ишлерге бережек. Виктория Козуб, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Bu saatga hazırlangan sonki haberimiz edi. Efirimizni bugun yayını devam edecek. Men ise sizlerni kelajak yayınlarımızga qadar saqlıqlaşam. Сьогодні у Прайм Даниленко. Віктор Шишкін, колишній суддя Конституційного суду України. Говоримо про кадрову політику влади, відкриття ринку землі, формулу Штайнмайера та перспективу мінських домовленостей. Чому Росія поставила на паузу зустріч з лідерами України, Франції та Німеччини? Чи варто ставати коміком, щоб претендувати на владу? Дивіться у Прайм Даниленко о 21-й на телеканалі АТР. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5.
Hiçbir mevsimge bakmadan yıl devamında Kırım Tatar Kurantалары kurulan. Gurdeli, parlak, bir-birinden zengin ve muhteşem toylar geçirirler. Elbette ki sonki vaxtları halkımız böyle toylarını geçirgenleri pek güzeldir. Ama aması var. Eski toylardayın zevk yok şimdi. Damı yok toyların. Bizim özümüzün havalardan yaxşı havalar yok. Babası, anası terbiye berse ballarına mına özümüzün havalar ne kadar çok havalarımız var, neçin bilmeysiz dep öğreniniz. Gelip sumarlasalar özümüzün havaların özümüz kullanamız. Öyle mi? Öyle. Neler vakit düşünüyorum. Aslında çalgıcılarının omur arkadaşları nasıl böyle bir toyga onlarını yollaylar ve bütün gece özleri beklep oturalar. Sabaha olsa Elmar Ağa'nın korantasında üç balası da kemanede çala. Bugün bizler Ahmecit'temiz. Çalgıcı ve kemane ustası Elmar Kabacan ve onun korantasıyla tanışılacağız. Gittik. Senesi tarihi vatanға қайтмақ ve devletçilikni g'ayridan tiklemek talaplarynyň Kırım Tatar halkının milli hareketlerinin toxtatılmaz aksiyalarının belgilendi. 1988 senesi iyun-avgust aylarında güçlü narazılık aksiyalar Kırım Tatarlarının toplu yaşagan bütün regionlarını kapladı. İyunun 9'ında numayışlar Özbekistan'da yüz berdi. Yangi yolda 5000, Çirçik'te ise tahminen 2000 insan narazılık göstermek için çıktı. 1988 senesi iyunun 12'sinde Taşkent'te ötkerilgen mitinge tahminen 2000 insan çıktı. Binlerce insan Taşkent vilayetinin Bekabat şehrinde aynı mitingni geçirdi. 1988 senesi Kırım Tatarlarının kütlevi aksiyaları. Oktyabrın 27'sinde Bazar kunu Kiev vaxtına göre saat 18'de, Kırım vaxtına göre ise saat 19'da Gulnara Bekirova ile Tarih Sedası programmasını seyretiniz. Enfes Kırım Tatar kahvesi. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Витаю, я принимаю эстафету от моих коллег, и в эфире телеканала АТР мы продолжаем информационный вечер. Следующие 3 часа мы будем говорить о том, о чем молчать нельзя. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Коломойський назвав міністра економіки дебілом. Той відповів олігархові. В Європарламенті стурбовані оточенням Зеленського. Мовляв, очільник Офісу президента небезпечний. Суперособливий статус Донбасу із екстраправами. Віце-прем'єр розповів про плани Росії. Ну и рада представить гостей нашей студии. Семен Кабакаев, волонтер та координатор проекта «Стоп террор», а также Андрей Вигеринский, юрист, політичний експерт. Вітаю. Добрый вечер. Добрый вечер. Бизнесмен Игорь Коломойский назвал министра экономики Тимофея Милованова, внимание, дебилом. За что, спросите вы? А за то, что тот вступился за жертву шутки квартала 95 Валерию Гонтареву. Слушаем прямую речь комментария Коломойского.
Министр экономики Тимофей Милованов написал, что вот этот номер, он может как-то негативно повлиять на инвестиционный климат в Украине. Как вы думаете? Я думаю, после такого заявления министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Почему? Нет, потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну вот министр экономики Милованов прокомментировал слова Коломойского. Давайте послушаем, как. Я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. І квартал. Тут важливо, що ми бачимо дискусію всередині суспільства. Форма цієї дискусії комусь подобається, комусь не подобається, але це нормально, я думаю. У кожного є своя позиція, ви бачите, що позиції дуже різні. Це і є, насправді, вільне суспільство. Для начала, да, что это было? И самое интересное, что за реакция Милованова, который фактически подтверждает, что он дебил, правда, шутя. Дебіл. Я не можу по-іншому сказати. Що обрали, то і маємо. Люди добрі, на що ми сподівались? Ми сподівалися, що прийде високоінтелектуальна, велика еліта, яка буде правильно розмовляти, буде освіченою, буде просувати культуру, стратегію. Та ні. От, будь ласка, всі ж цього хотіли, всі ж хотіли по-свойському. По-свойському це як? Це ж на лавочці, сімки, пиво, дебіли, там, всі свої, все добре, все хорошо. Я не розумію, а чого всі дивуються? Так, будь ласка, цих дебілів сьогодні 11 штук будуть перевіряти на поліграфі. Ніхто не знав цього, я розповідаю. Володимир Зеленський виявив ще 11 і сказав, всіх перевірити, не так проголосували. Тобто, ви розумієте, окрім того, що Коломойський починає впливати на фракцію, так як він втрачає там вплив, тому що інші фінансово-промислові групи теж на себе перетягують ковдру, і він розуміє, що стілець починає хитатися, а там же ще в Ізраїлі чекають, а там же ще США ФБР чекає, і лондонський суд якимось дивним чином програвся, так, а він же дуже розраховував на нього. І тут починається, і треба якось привертати увагу, треба це якось розхитувати, розкачувати, давати привід, чтобы мы сидели, дебилев обговорювали. Если говорить серьезно, да, шутки шутками, но серьезно, если говорить, дебилизм как заболевание было выделено французским психиатром еще в 1890 году. Это слабая форма умственной отсталости, обусловленная поражением мозга. Вам не кажется, что олигарх Коломойский, называя дебилом Милованова, обижает людей, которые больны дебильностью? Я не готовий брати на себе відповідальність і саме в такому ключі розглядати це питання. Більше того, я справедливості заряду, щоб не переходити просто в той хай, в якому ми живемо останні 2 дні. Тут мова не стільки йде про позицію Милованова, який вступився за Гонтаревим, будинок якої згорів. Тут питання, якщо вже намагатися якось раціонально говорити про причинно-наслідкові зв'язки, де номер кварталу 95 і де інвестиційна привабливість. І якщо я думаю, що саме в такому ключі пан Коломойський висловлювався з приводу розумових здібностей пана Милованова, тому що навряд чи іноземний інвестор буде дивитись квартал 95 і думати про те, що якщо він заведе інвестиції в Україну, він може випадково стати жертвою якогось такого розіграшу. Тут причинно-наслідкові зв'язки не працюють. Це до питання офіційної позиції, яку займає пан Милованов. Більше того, не зовсім згоден з тим, що ми, власне, обирали. Ми Коломойського не обирали. Він не має делегованого мандату, це раз. А пан Милованов – це надбання ще, по-моєму, з 2015 року в нашій економіці, починаючи з посади члена наглядової ради Національного банку України. А найгірше в цій всій ситуації, найгірше, як на мене, це те, що за сьогоднішнім брифінгом пана Милованова, який тривав 40 хвилин, всі запам'ятали лише одну історію, яка стосується того, що він визнав, що насправді теза пана Коломойського начебто має місце. Упускають моменти, дійсно, які стосуються його відомства. Тут буквально я для себе виділив, якщо ми поспішаємо. У нас, да, очень мало времени.
Я для І ще й я хотів ремарку вставити. Ну тоді, якщо ви не дозволяєте можливості, я завершу. Что касается вот этой темы, потому что вот у нас странно как-то в стране получается, Милованова называют дебилом, а вот Андрея Богдана небезопасным. По крайней мере, мистер Богдан опасен. В Европарламенте предупреждают президента Зеленского о его окружении. Давайте послушаем, что говорят европарламентарии. Я сумніваюся в цілому в оточенні президента Зеленського, в якій мірі президент Зеленський правильно поінформований. Особливу проблему я бачу в панові Богдані, бо він дуже небезпечний. Часто ми чуємо, що він професіонал, і тому він потрібен президенту Зеленському. Але він професіонал без морального компаса. І професіонал старого режиму. Як може президент Зеленський побудувати нову країну з професіоналами старого режиму? Містер Богдан небезпечний. Ну вот как вам такое заявление европарламентария, да? Действительно ли это может быть тревожным звоночком, потому что об Андрее Богдане высказываются уже не в первый раз, и Курт Волкер, если я не ошибаюсь, тоже настоятельно рекомендовал его не назначать на эту должность. Ну, безумовно, західні партнери дивляться так чи інакше і на призначення в Україні, тому що це в першу чергу впливає і на довіру, а довіра – це допомога. Допомога як фінансова, так і військова. Безумовно, це було протягом всіх цих років. Ми могли це спостерігати, призначення впливали на відносини між державами. І, безумовно, ми бачимо протягом цих півроку, в турбулентності, в якій ми знаходимося, коли західні наші партнери, і в тому рахунку заява депутатки Європарламенту, всі висловлюються негативно про пана Богдана, тому що вони знають, хто такий пан Коломойський. А вони також всі розуміють, що пан Богдан – це ставлений пана Коломойського. Я буду казати відверто, щоб ми не ховались там і не казали, ой, він адвокатом був, він непричетний. Друзі, мені здається, вже треба казати так, як є. Якщо люди на Заході це розуміють, я не бачу сенсу нам це приховувати. Безумовно, люди розуміють, що, як ми до ефіру тут казали, що це концентрація влади в одних руках. Так? Безумовно, це буде і подальше впливати на розвиток нашої держави. В якому сенсі? В тому, що нам же нова влада пообіцяла, що буде багато нових реформ. А я вам розповім, що всі ж реформи повинні чимось фінансуватись. І як нова влада заявляла, що на всі реформи гроші нам на Заході дадуть, в Європі. Так от мені цікаво, як Європа буде давати гроші на реформу, якщо у неї немає довіри. І коли депутати Європарламенту відверто про це говорять, що друзі мої, будь ласка. А как Украина должна реагировать на вот эти сообщения европарламентариев? З формальної точки зору Україна може ніяк на це не реагувати в силу такої штуки, яка називається суверенітет. Ну, какой это сигнал для нас? Ні, для нас, знову ж таки, розуміння того, що в Європі спостерігають. Ну, дивіться, треба дивитися, яку партію представляє ця депутатка. Вона представляє партію зелених. Да? Яка позиція партії зелених під час виборів в Німеччині? Наскільки ця депутатка має своїх союзників? В яку групу вона входить в Європарламенті? І далі зрозуміти, наскільки об'єктивною є її думка. Да? Це якщо ми говоримо про глибинний аналіз. Ну, але це не аналіз наш з вами в студії, це питання до дипломатів. Це от одна сторона. Інша сторона – це питання того, які посили вона надсилає. Вона говорить, реформи, гроші. Ви здійснюєте відкат в реформах. Друге, вона згадує Богдана. Богдан у нас апріорі, як сказав колега, асоціюється з Коломойським. Отже, коли ми говоримо про є залежність реформ в Україні від європейських грошей, згадуємо відразу енергетику. Це от одне з ключових питань, яке стоїть станом на сьогодні на порядку денному, відкриття повних ринків. Відкриття повних ринків, яких уже нова команда своїми рішеннями до певної міри ставить під загрозою. Це та поправка Єросу, про яку чимало говорять, і говорять якраз з прив'язкою до Коломойського Богдана. І пан Мілованов, до речі, про якого ви мені не дали договорити, але я тут уже його доповню, він говорить про те, що він вважає, що у нас дисбаланс імпорту і експорту буде долатись за рахунок якогось певного оподаткування, при тому, що він хоче скасувати всі загороджувальні заходи. Але тут питання, що електроенергія – це не була імпортна позиція раніше у нас, а тепер у нас є імпортна. А як наслідок, якщо ми йдемо цим шляхом, то в нас зростає і фінансовий дисбаланс. Він це упускає. Пан Міклаш, який працює вже в декількох урядах, теж каже, що це нормально. А Європа каже, ні, хлопці, це не зовсім нормально. Отже, потрібно до певної міри, принаймні, якщо у вас є комунікація, якщо ви приймаєте якісь рішення на користь, ну скажімо так, не на користь тому, що стосується євроінтеграції, не робіть це настільки очевидно, не робіть це настільки в лоб і не зражайтесь на таку протидію з боку Європи, яка є, тому що ця представниця зелених,
Вона про це висловилась в інтерв'ю. Далі вона стане з трибуни Європарламенту, розповість про це, додасть до цього судову реформу, додасть до цього питання, які стосуються боротьби з корупцією. І в цілому європейці подивляться на нас і, можливо, скажуть про те, що ви знаєте, черговий транш 500 мільйонів, який ви очікуєте, напевно, ми його трошки перенесемо, якось відтермінуємо. А пан Мілованов приїде і скаже: ми повернулися з Сполучених Штатів, де розказували, що ми професійні. Нам вдалося, я підкреслюю, це цитата з його Фейсбука, нам вдалося переконати МВФ, Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, що ми все-таки професійна команда. Тобто, це от основний результат візиту виходить. Вони переконали. І в той самий час приїжджає, тут його дебілом називають. І у нас виникає якась трошки така сюр-картина. Ну вот, хотелось бы еще поговорить про другие кадровые решения нашей власти, а именно о советнике СНБО. Новоназначенный советник секретаря СНБО, актер Сергей Сивоха, рассказал, чем будет заниматься на должности. Давайте послушаем. Відразу хочу уточнити, що я буду відповідати тільки за гуманітарну політику, за роботу з людьми і сенсами. І працювати буду з великою і цілеспрямованою командою. Усі вони, як і я, вихідці з Донбасу. І у нас величезне бажання закінчити цю війну, в тому числі у головах. Я пропоную не поспішати з висновками, хайпом і хейтом. Скоро ви все побачите, і тоді ми зможемо конструктивно дискутувати. Ну вот как вам такое назначение Сергея Сивохи? Будет ли он полезным? Ви знаєте, він же є дві новини. Ну, без какой-либо предвзятости. Да, безумовно, я ж завжди об'єктивний. Я вижу. Давайте, є дві новини. Погана і дуже погана. Погана новина те, що всі ці люди, які призначаються, я не знаю, до речі, пан Сивоха, він офіційно радником, тобто він, ну, як... Да, он показав удостоверення. Ні, він може бути там на громадських... Чи в штаті, невідомо, чи буде отримувати наші податки. Ну, якщо буде отримувати, то це погана новина, тому що мені такі фахівці не подобаються. А дуже погана новина – це в тому, що призначення будь-яких людей, в тому рахунку пана Сивохи, десь, ну, я для себе рахував, десь 30-35% ця команда Зеленського, вони не є професіоналами в тих справах, куди їх призначають. Наприклад, той самий пан Баканов, так, якого поставили в СБУ, який, ну, він, в принципі, можливо, тільки кіно знімав, де були актори передягнені в СБУ, так, і я дуже сумніваюся, що він взагалі виявляє, що таке секретка, що таке ДЗНД, як працює ДКІП і так далі, і так далі. Возвращаюсь к Сивохі. Так, це все одне і те саме. Тобто, як Сивоха може розумітись на геополітичних процесах, коли він все життя пропрацював блазнем, вибачте. Ну от як він може розбиратись в цьому? У мене є гарний приклад Міністерства тимчасово окупованих територій, Вадим Черниш. У нього радники, які були в Боснії і Герцеговіні, перебували довгий час, послами працювали. Вони знають, як відбувалася ситуація в інших країнах. У них є цей досвід, вони багато по конференціях їздили і так далі, і так далі. Я розумію, що ці люди можуть передати той досвід з інших країн. Да, вы сказали про Черныша, я хочу вот, да, в продолжение этой темы дать синхрон. Интервью заместителя министра по временно оккупированным территориям Георгия Туки, который прокомментировал назначение Сивохи на должность секретаря, советника секретаря СНБО. Давайте послушаем, что он сказал в эфире нашего телеканала. На жаль, жодного оптимізму у мене з цього приводу немає. Чим може радити Сивоха секретарю Радбезу? Ну, лише тільки 3 знаки запитання. Ну а вот советник министра по делам ветеранов и временно оккупированным территориям Руслан Калинин в эфире АТР сказал, надо дать Сивоха шанс. Давайте его послушаем. Тому я хочу сказати, що треба дати людині попрацювати. Ми, звісно, як міністерство будемо співпрацювати, і ми вже домовилися зустрітися в Києві, більш детально проговорити наш план дій, по яким питанням ми можемо співпрацювати. Також завтра буде засідання комітету, і на засіданні ми теж будемо мати час для того, щоб обговорити нашу діяльність.
Андрей, вот как можна вам- з вашого дозволу, я завершу. Так, Да, ради Бога, я- Вкраду 1 хвилину. Я просто не завершив думку щодо того, про фаховість і якість цих людей. І от ваш синхрон, який ви включали, там де Калінін казав, давайте дамо шанс. Сівоха так само в Фейсбуці ви показали, написав, дайте мені час, я вам все покажу, розкажу. Люди добрі, ви коли йдете працювати на державну службу, ви повинні туди вже приходити з планом дій. Будь-яка влада, навіть Януковича, вибачте, приходила з планом дій і казала, ми зробимо 1, 2, 3, 4, 5. А тут якесь виправдання йде, розумієте, самих себе. Ой, ну ви вибачте, тут трохи пройде часу, ну тут ще трохи часу, дайте мені шанс. Ну ви що, в школі, ви студент університету, який завели в сесію. Що значить дайте шанс, я вам пізніше принесу. Ну тобто я не розумію, як може бути позиція державного чиновника або радника, або людини, яка відповідальна за процеси там реінтеграції Донбасу, або як там Єрмак є в адміністрації президента відповідальний за перемовини там з Росією, полоненими займався. Дайте шанс, дайте час і так далі. Та, друзі, у вас немає цього. Ви повинні тут і зараз це робити, і ми повинні знати, що ви робите. І ви, як журналісти, повинні знати, тому що ви є комунікатором, суспільство повинно знати. А ніхто нічого не знає, не журналісти, не політики, не опозиція, не громадські діячі, нічого не знають. Дайте шанс. Пройде 2 роки, все провалиться в тартарари, вони скажуть, як в анекдоті, не вийшло. Андрей, вы также критично относитесь к назначению Сивохи или все-таки считаете, что надо дать ему шанс? Мені подобається, що ми перейшли в дискусії до обговорення питань, я підкреслюю, радників. Да? Призначень радників. Я сподіваюся, що ця дискусія буде продовжена, в тому числі в питаннях радників усіх народних депутатів. Іноді їх кількість досягає 30. Ну, кого беруть народні депутати? Це ж люди теж, які повинні щось радити, да? А іноді бувають випадковості. Та більше того, в питаннях Міністерства тимчасово окупованих територій, там на посаді заступника міністра випадкова людина виявилась професіонал, але зараз, здається, йому трошки змінили кваліфікацію, він скоро стане клієнтом Вищого антикорупційного суду. Ну, це до питання професійності і якості, і теми для обговорення. Перше, функціонал Сивоха. Поняття немає. Друге питання, хто відповідає за стратегію, за діяльність РНБО? Секретар і президент. Офіційна позиція секретаря, я не знаю, чи намагались журналісти з ним зв'язатись, для того, щоб зрозуміти, яку сферу пану Сивоху він довірив. Це не те, що пан Сивоха захотів сам і буде займатися геополітикою чи питанням економічної протидії, проведення там протекціоністським заходам Китайської Народної Республіки в Україні. Ну, напевно ж ні. Напевно, не для цього його брали. Напевно, якийсь функціонал для нього був визначений. Наскільки я перегадую, секретар РНБО – це виходить з Луганська, пан Сивохо теж, здається, з того ж регіону. Значить, до певної міри у них є довірливі відносини, і людина, якій довірено керувати РНБО, має право визначати того, кого хоче бачити серед своїх радників. І це не предмет нашого з вами обговорення. Так само, як і не предмет нашого з вами обговорення питання радників президента. Допустимо. Тому що це людина, яка отримала мандат, якщо ми говоримо про президента, він вважає, що цій людині місце в його команді. Отже, це так. Якщо секретар обрав для себе пана Сивоху, він відповідає за результат своєї структури, а не пан Сивоху. Буде це фіаско, значить він понесе відповідальність за це фіаско. Буде це успіх, навряд чи кожен з представників ЗМІ, чи тих, хто засуджує, чи сміється, чи з наклепом, чи якимось іншим чином відноситься до цього призначення, визнає свою помилку. Ну, поживем, увидим, да, и на результаты тоже, конечно же, обсудим. Но давайте перейдем к международным новостям в том числе, потому что встреча лидеров стран Нормандской четверки не готовится. Почему, рассказал пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Давайте послушаем его. Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. А подготовка – это что? Какую подготовку ждет Российская Федерация? Російська Федерація чекає наступних кроків від Володимира Зеленського як президента держави, які він пообіцяв. Ми не знаємо, що він пообіцяв. Я вже давно вимагаю викласти перемовини Зеленського і Путіна, як виклали в Сполучених Штатах Трампа і Володимира Зеленського. Ми не знаємо, що... Правда, Зеленський сказав, що стенограмму публікувати не буде.
Ну, яка різниця? Ну, в Сполучених Штатах опублікували. Ну, хай не публікуємо. З Путіном имеется в виду разговор. Я все-таки буду і далі продовжувати вимагати. І розумієте, ми не розуміємо, що пообіцяв Володимир Зеленський Путіну. І на брифінгу ми бачимо одне, а по факту виходить інше. Виходить так, що Володимир Зеленський виходить на брифінгу і каже, що зради нема, а сам тримає дулю в кармані і погоджує формулу Штайнмаєра. Тобто це неправда, це обман всього населення України. У мене питання, що буде далі? Ну, тобто, які наступні кроки повинні бути? Безумовно, Росія буде ставити, Володимир Зеленський в своєму прес-марафоні дуже гарно сказав, що його на розтяжку поставили. Так я відкрию йому очі, можливо, Янукович теж не був 100% за Росію. Його теж Росія ставила і за газ, і за все, і за нафту на розтяжку. І чи він думає, що він дуже легко зможе домовитись з Путіним, це велика помилка. Ніхто легко не може домовитись з Путіним. З Путіним може домовлятись той, хто по силі рівний. І так само в Сполучених Штатах або там в Європі десь президенти змінюються, а Путін, як Ленін, знаєте, вічно молодий, сидить в кріслі. І це є великою проблемою, тому що а. Українське суспільство не знає, що робити, б. Міжнародні партнери не знають, чого очікувати від Зеленського. І це все ті протести, які були в Україні, вони можуть продовжитись ще в гіршій формі, якщо суспільство в Україні не зрозуміє, до чого буде йти Володимир Зеленський з Росією. Сергея Гармаша, главного редактора «Остров». Сергей, здравствуйте, слышите ли вы нас? Да, добрый вечер. Витаемо. Сергей, ну что вы думаете по поводу вероятной встречи 4 лидеров в нормандском формате? Может ли состояться эта встреча, учитывая, что в Российской Федерации говорят, что подготовки к ней никакой нет? Ну, чем дальше, тем меньше шансов, что она состоится. Причем только Россия сейчас уже меньше заинтересована в ней, поскольку Путин уже не может ожидать каких-то серьезных уступок от Зеленского, учитывая реакцию нашего общества, да, вот на то, что хотел Зеленский, в принципе, сделать. Я думал, что у него сейчас самого уже такой отрезвляющий период, то есть он понимает, что не получится реализовать Минские соглашения на условиях Москвы. Просто украинское общество это не даст. Ну и нужно учитывать тот факт, что и Украина, в принципе, теряет дальше заинтересованность тоже в этой встрече, такую острую. Потому что, скорее всего, мы планировали провести эту встречу и поставить свои условия вот до принятия закона об особом статусе, нового закона, я имею в виду, до заключения новых газовых контрактов с Россией, когда мы еще могли диктовать ее условия. А сегодня ситуация изменилась, сегодня уже там турецкий поток очередной какой-то там, я уже не помню, как он называется, может ожить, да, сначала был приостановлен турецким президентом, сейчас в связи с событиями в Сирии, скорее всего, Россия с Турцией достигнут соглашения о его возобновлении его строительства. Сейчас уже Зеленский не может рассчитывать на то, что он сможет делать все, что захочет. Поэтому я думаю, что обе стороны сейчас немножко утратили энтузиазм по отношению к этой встрече. Ну и чем дальше, тем меньше шансов на то, что она состоится. Спасибо большое. Сергей Гармаш, главный редактор издания «Остров», был с нами на прямой связи по телефону. Ну а вот вице-премьер Дмитрий Кулеба в эфире нашего телеканала, в эфире АТР, рассказал, какие намерения у Кремля относительно статуса Донбасса. Давайте послушаем его прямую речь. Для России сейчас очень важно либо встроить, как ты сказал, оккупированные территории Донецкой и Луганской области в неком действительно особом, суперособом статусе с какими-то экстра правами в Украину, но там ключевое право, которое они хотят, конечно, исторически они это заявляли, да, право, вот так условное право вето. Ну вот как вы думаете, стоит ли идти Украине на условия, которые выдвигаются со стороны Российской Федерации для встречи в нормандском формате, в том числе, да, и то, что говорит Кулеба, с суперавтономией на Донбассе, то, что якобы хочет Российская Федерация сделать. Вот как вы думаете, стоит ли нам идти на эти условия, чтобы пройти на переговоры с Путиным?
Ні, нам не варто йти на такі перемовини раз, не йти на такі умови два. І більше того, ці умови, вони якраз під час зустрічі в нормандському форматі, вони будуть обговорюватися. Тому про те, щоб робити якісь превентивні кроки, які стосуються внесення змін в законодавство, заради того, щоб з кимось про щось зустрітися, не зрозуміло про що домовитись, на це команда Зеленського не піде, це 100% впевнений, це чітко читалося під час, в тому числі, зустрічі президента. Мова йшла про те, що ви хотіли формулу Штайнмайєра? Умовно. От так умовно, як ви хотіли, ми її підписали. Ви хочете і є умови про розведення, ми намагаємося досягти розведення. В одному населеному пункті, в одному місці досягли, в двох інших, я перепрошую, останніх декілька днів звіти йдуть про те, звіти штабу, операції Об'єднаних сил, про те, що здійснюється обстріл. А отже, немає дати, від якої відраховувати тих самих 7 днів. І тоді питання вже не до тези Путіна, який розповідає, чи його прес-секретар, про те, що змінюється переговорна позиція сторони. А в чому вона змінюється? Ми не вийшли на статику в тому, що відбулося розведення у 3 населених пунктах, і далі ми йдемо на перемовини. І всі питання, які стосуються статусу, ми обговорюємо в нормандському форматі. По-моєму, президент абсолютно чітко дав зрозуміти, що про автономію мова не йде, про продовження, пролонгацію дії закону, який отримала в спадок Верховна Рада 9-го скликання від Верховної Ради 8-го скликання, теж мова не йде. Отже, буде новий законопроект. І вже в цьому новому законопроекті ті умови, якщо відбудеться, будуть відображені ті умови, які будуть в тому числі погоджені і досягнуті під час зустрічі в нормандському форматі. А до каких пор встреча в нормандском формате, вот эти переговорные процессы будут в этой стагнации? Вони вже в стагнації у нас 3-й рік. А отже, тут питання буде виключно в тій частині, до якої Україна виконує всі передумови для зустрічі. Ця зустріч не відбувається, і тоді ми спокійно, чистою совістю говоримо про те, що перепрошуємо. Але ви ж, вельмишановна міжнародна спільнота, яка всеціло і повністю бачить Європу в межах, в тому числі до Владивостока, повинні зрозуміти, що не в нас проблема з відсутністю прогресу в мінських домовленостях. А проблема якраз в тій країні, з якої ви хочете зняти санкції. Ми не можемо реалізувати Мінськ. Ми не можемо досягти домовленості на рівні керівників 4 держав. А як наслідок, ми знімаємо з себе зобов'язання, які стосуються Мінську. Це не з нашої вини відбувається. І це не буде для вас підставою для зняття санкцій. Абсолютно не так. Ми міняємо трошки повістку дня, розумієте? От одна справа на неї дивитися з однієї точки зору, що ми прогинаємося під вимоги Москви, а можна подивитися з іншої точки зору, коли принаймні прес-секретар пана Кучми минулого тижня виписує умови, яких українська сторона бачить в питаннях, які передують проведенню виборів, в тому числі ліквідацію ЛДНР. ЛДНР, так. І скільки днів ми чекали офіційної реакції Кремля? По-моєму, 2. Вони не розуміли, що можна перехопити ініціативу. Вони не зрозуміли, що означає підписати формулу Штайнмайєра, і начебто от уже прогін пішов. Ось уже протести в Україні пішли. От зараз цей Зеленський відчує всю тягость, і ми знову покладемо вину за те, що немає миру в Україні, з точки зору Російської Федерації, саме на офіційний Київ. А тут пішли умови про те, що ні, ми це підписали, ми згодні на вибори, але ось наші умови. У нас немає Мінського ЛДНР. Немає. Значить, їх потрібно ліквідувати. А хто повинен за це відповідати? Ви ж маєте з ними комунікацію, ви відповідаєте. Тобто повістку, взагалі, вектор питання і вектор погляду на питання, його можна змінювати. І мені так здається, якщо насправді позиція Офісу Президента буде послідовною, то вони цей вектор погляду на питання змінять і не дадуть можливості говорити про те, що з Росії треба знімати санкції, бо Україна не виконує Мінськ. А ми взагалі перевернемо ситуацію, скажемо про те, що перепрошуємо, але Мінськ, він не дієвий і не з нашої вини. Тому, якщо ви міжнародна спільнота, ви так переймаєтесь правами України, то будьте добрі, вживайте додаткових заходів тиску, які будуть дієві на країну-агресора. І не просто повторяйте мантру про те, що це країна-агресор, а дійсно робіть щось. Але дожмуть чи не дожмуть, час покаже. Что касается международного сообщества, сегодня появилась такая новость, что президент Турецкой республики Реджеп Тайип Эрдоган прибыл в Сочи и встретился с президентом России Владимиром Путиным. Говорить будут о Сирии. Давайте послушаем. В першу чергу висловлюю вдячність за запрошення. Ця зустріч дозволить нам більш детально обговорити дані проблеми. Звісно, наші двосторонні перемовини і стосунки допоможуть нам знайти можливість для їх вирішення. Операція «Джерело миру» безперечно забезпечить нові реалії у цьому регіоні. Я вважаю, що ця зустріч надасть нам дуже серйозні можливості.
Ситуация в регионе очень острая, мы это все видим, понимаем это. И думаю, наша встреча сегодняшняя, наши консультации очень востребованы. Хочу выразить надежду на то, что тот уровень российско-турецких отношений, который достигнут за последнее время, он сыграет свою роль в урегулировании всех вопросов сложных, которые в регионе сложились на сегодняшний день. Перед вылетом в Сочи Реджеп Тайип Эрдоган дал пресс-конференцию в аэропорту Анкары и еще раз сказал, что он едет к своему другу Владимиру Путину в Российскую Федерацию. Вот знаете, у меня как-то диссонирует, потому что Турция постоянно декларирует свою поддержку Украине и то, что никогда не признает оккупацию полуострова, а с другой стороны мы видим теплые отношения с Владимиром Путиным, торгово-экономические отношения. Нельзя просто назвать это бизнесом, потому что реально мы видим теплые, дружеские, военные, в том числе, отношения. Почему так происходит? Ну, а почему будують Nord Stream 2? От таке саме питання. Тому що кожна країна печеться про свої власні інтереси на першому місці, а на десь третьому, четвертому це вже зобов'язання, які вона дає, або обіцяє, або допомагає. Ну, тобто, своя ж рубашка ближе к тілу, знаєте, як говорять. І безумовно, що суттєву складову складають російські туристи в економіку, надходження грошей. Безумовно, військова співпраця, яка йде між Турцією і Російською Федерацією, вже навіть викликає питання санкцій в Сполучених Штатах і навіть відкликання навіть своїх літаків, які вони давали Турції. Це все питання доволі контроверсійні, але, знаєте, це можна дуже довго обговорювати. Тут важливо, що робити. І робити це треба владі, яка б не була влада. Це стосується не тільки Турції, а будь-якої країни, яку опрацьовує Російська Федерація, Володимир Путін. Їх теж не так багато. Це радіус, який поруч з Росією, так? До яких легше за все дотягтись. Турція так просто потрапила, тому що дійсно там Сирія поруч, в Сирії Росія і так далі. Рецепт дуже простий для будь-якої влади. Внімання, я Володимиру Зеленському даю безкоштовну пораду. Треба працювати з кожною країною. Навіть якщо це проблеми з Польщею, треба працювати з Угорщиною, з Румунією, з Білорусі. Треба працювати і перетягати на свій бік. Чому Путін там домінує в цих країнах? Чому він займає ці позиції? Не тільки тому, що там ядерний чемоданчик. Згідно російської нової доктрини, яку вони використовують протягом цих вже 10 років і яку вони використали на нас, тільки 20% складової є військова, якщо вони проводять якусь стратегічну кампанію або тактичну, чи військову, чи гуманітарну. Я хочу перебедить, я хочу просто сказать, что в поле окне мы сейчас видим пресс-конференцию Реджепа Тайипа Эрдогана и Владимира Путина, которая все еще не может никак состояться, потому что журналисты вот собрались в зале и ждут, когда они выйдут к журналистам и все-таки ответят на вопросы журналистов. Уже как 2 часа разговаривают тет-на-тет Владимир Путин с Реджепом Тайипом Эрдоганом. Андрей, вот буквально у нас минута до завершения нашего эфира. Вот я бы хотела услышать в том числе и вашу оценку встречи Владимира Путина с Реджепом Тайипом Эрдоганом, потому что вот вы говорили про западных партнеров, они, как нам известно, торгуют, да, с Россией, но хотя бы санкции вводят, а Турция нет. Ну і ні. Це така от сувора реальність, до якої українцям треба просто звикнути. А це що, сьогодення? Ні, це існувало вже декілька років до цього. І це абсолютно та ситуація, від якої українцям в своїй голові треба відмовитися. Називається ідеальний світ, в якому цінності беруть верх над прагматичним інтересом. В чому взаємовідносини Туреччини і Російської Федерації, вони вибудовувалися, до речі, не так давно, за останніх декілька років. Атомна електростанція. Раз. Турецький потік. Обидві нитки. І зараз уже, до речі, Болгарія, якщо не помиляюсь, будує свою частину газопроводу, який постачатиме за рахунок турецького потоку газ, який проходитиме через Туреччину в країни Адріатики, країни, в тому числі Угорщини, в тому числі Словаччини. Тобто ті країни, які раніше газ на західному кордоні України отримала. Тепер Болгарія спокійно теж уже дружить з Туреччиною. Бачите, і буде купляти, транзитувати і усвідомлювати те, що ця країна, агресор, постачає газ в Туреччину, і вони в Туреччині купляють.
Давайте далі. Військова співпраця. Про що хоче Ердоган домовитись? Ердоган хоче домовитись про збирання С-400 на території Туреччини. І якщо питання про Сирію, то 30-мильна зона вдоль південного кордону Туреччины, на якому вони планують розселити 4 миллиона біженців. Спасибо. У нас просто, к сожалению, завершается эфирное время. Андрей Вигеринский, юрист, политический эксперт, волонтер, координатор проекта «Стоп террор». Семен Кабакаев были гостями нашей студии. Благодарю. Смотрите буквально через 5 минут новости «Заман», а после нашей студии будет Ильми Умеров, заместитель председателя Меджлиса Коршкевич. Зустріч Ердогана і Путіна. Про що говоритимуть президенти на зустрічі в Сочі? Наскільки необхідний Туреччині діалог з Росією? Та яких домовленостей досягнуть у підсумку очільники держав? Адміністрацію п'ятого президента України підозрюють у зловживанні владою. Про що йде мова? У Кремлі заявили про провал підготовки до саміту Нормандської четвірки. Чому Москва відтягує зустріч? І як реагують інші учасники нормандського формату? Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Євгеном Брагаром і народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Іванною Климпуш-Цинцадзе. Сьогодні о 20:25 на телеканалі АТР. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. Бүгінгі yayınımız халқымыздың istidatlı oyuncusu. Осы келішінден o яңы бір çizgi, nefes verdi oyuncu gruppasına. Tecrübeli hoca balaçıklarına ve talebelerine sanatımızga büyük sevgi aşıladı. Özbekistan'da nam kazangan artist Dilara Kerimova'ga bağışlanan. Вівторок, 22 жовтня, 2070-й день окупації Криму Росією. Підбиваємо інформаційні підсумки дня. Я, Оксана Дворецька, вітаю вас і далі розкажу, зокрема, про таке. Підготовку до зустрічі у нормандському форматі призупинено. Таку заяву зробили в Кремлі. Яку гру затіяла Москва та чи відреагував Київ на фактично скасування саміту чотирьох?
Міністр економіки жартома погодився, що він дебіл. Так його, а очільника Мінкульту покидьком, назвав олігарх Ігор Коломойський. В Україні триває епопея після скандального виступу хору імені Вірьовки. Подробиці нового рівня дискусії по-українськи. Нарухіто імператор, а в Японії почалася епоха прекрасної гармонії. Розкажемо, як відбувалася церемонія інтронізації та про візит до країни вранішнього сонця президента Володимира Зеленського. Підготовку до нормандського саміту призупинено. Про таке заявив прес-секретар президента Росії Дмитрій Пісков. Мовляв, усе через те, що вимоги однієї зі сторін постійно змінюються. Проте, кого саме він має на увазі, Пісков не уточнив. Ця заява з'явилася після того, як напередодні Владимир Путін телефоном поговорив із президентом Франції Еммануелем Макроном. За повідомленнями Кремля, вони говорили саме про майбутню зустріч у нормандському форматі. До цього російський президент говорив з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель. А напередодні очільник українського МЗС Вадим Пристайко заявляв, що лідери України, Росії, Франції та Німеччини можуть провести саміт у Парижі всередині листопада, якщо на Донбасі бойовики припинять обстріли. В Офісі президента та МЗС заяву Кремля наразі не коментують, а ось політологи кажуть, Росія посилює тиск, однак на поступки державі-агресорці йти не можна. Кожен компроміс, кожен крок назустріч державі-агресору буде навпаки викликати все нові і нові вимоги у Російської Федерації до України. І, власне, оця ситуація із фактичною відмовою або відтермінуванням нормандського формату іще раз свідчить про те, що Росія не зацікавлена у встановленні миру на Донбасі. Наприклад, його могла збентежити або й просто по-людськи розізлити заява представників України про те, що продовження в нормандському форматі спілкування можливо після того, як буде ліквідована ДНР, ЛНР. Ми розуміємо, що це дипломатичний тролінг, але це виводить з рівноваги російських окупантів. Ми намагаємося знайти іншу модальність перемовного процесу. Путін про це розуміє, відповідно вимагає від України ратифікації, імплементації формули Штайнмаєра в українське законодавче поле, і під час зустрічі, відповідно, кінцевий результат. Це підписання. Все, одна зустріч, поставили крапку і забули про конфлікт на Донбасі. 3 кримських татар, затриманих окупаційними правоохоронцями на Керченському мосту, після кількох годин перевірки документів відпустили. Ансар Османов, Алі Керімов та Амет Сулейманов напередодні увечері поверталися із російського Ростова. Їздили туди, аби підтримати на суді своїх співвітчизників, 6 фігурантів так званої Ялтинської справи про тероризм. Сьогодні на світанку їхню автівку зупинили так звані патрульні, вилучили документи і не повертали їх кілька годин. Кримські татари впевнені, такі показові затримання окупанти використовують, аби залякати корінний народ і змусити кримських татар не їздити на судилище над своїми співвітчизниками. На наши вопросы они внятно ничего не ответили, почему задержали. На нашу просьбу сказать, что на нас заводится дело, то есть протокол они будут составлять задержание, будут задерживать, они сказали нет. Когда мы сказали, верните нам наш документ, они тоже не вернули, сославшись, что там есть какое-то начальство, которое якобы попросило их нас задержать. Так они нас поддержали 7 часов, то есть с 3 часов утра до 10 часов дня. После чего они нас позвали, вежливо отдали документы, сказали, что они вообще нас задерживать не должны были. 15 років в'язниці. Такий вирок журналісту і блогеру Станіславу Асєєву оголосив фейковий суд терористичної ДНР. Бойовики звинуватили журналіста у шпигунстві. Мовляв, він стежив за підрозділами так званої народної міліції і передавав зібрану інформацію співробітникам СБУ. Асєєва, відомого також під псевдонімом Станіслав Васін, бойовики захопили в полон у Донецьку в червні 2017-го. Вже за рік змусили його визнати свою провину і
показали це нібито зізнання на пропагандистському телеканалі «Росія-24». Севгіль Мусаєва, головний редактор видання «Українська правда», де Станіслав вів власну колонку, впевнена, окупанти засудили Асєєва, аби Росія згодом змогла виторгувати в обмін на нього побільше своїх, як це свого часу було із Олегом Сенцовим. Подібні сроки свого часу отримували не в ДНР, але у кримських судах. Такі люди, як Олег Сенцов, наприклад, по статті тероризм. Росія і її сателіти створюють нові списки людей, політичних полонених. У нас був обмін полоненими на початку вересня, і дуже багато людей, за яких Україна змагалася декілька років, вдалося звільнити, а зараз у нас є така необхідність звільняти цих людей, які знову в кримських тюрмах. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру судді окупаційного Сімферопольського районного суду. Це той суддя, який у 2017 році за надуманими звинуваченнями засудив до колонії поселення заступника голови Меджлісу Ільмі Умерова. Судді-зраднику закидають порушення законів та звичаїв війни. Прокуратура вважає, що служитель окупаційної Феміди порушив права Ільмі Умерова на справедливий судовий процес. Вирок було оголошено 27 вересня 2017 року. Головував тоді суддя Євген Кулішов, який у 2014 році перейшов на службу до окупантів. Один український військовий поранений, ще один травмований. Сьогодні бойовики здійснили 5 обстрілів. Гаряче було поблизу Зайцевого та Павлополя. Окупанти били з протитанкової зброї, гранатометів, великокаліберних кулеметів та заборонених Мінськом мінометів 82-го калібру. На Донецькому напрямку вранці тричі були обстріляні позиції наших військ поблизу Павлополя. Тут ворог випустив 30 мін калібру 82 мм, застосував протитанковий ракетний комплекс, вів вогонь зі станкових і ручних протитанкових гранатометів. За наявною інформацією, впродовж поточної доби внаслідок ворожих обстрілів одного військовослужбовця зі складу Об'єднаних сил поранено. Ще один зазнав бойового травмування. Жодних образ. Міністр економіки Тимофій Милованов відреагував на слова бізнесмена Ігоря Коломойського на свою адресу. Ба більше, жартома погодився із його лайливим порівнянням. Напередодні Коломойський заявив, що Тимофій Милованов має піти у відставку і назвав його, цитую, «дебілом». Усе через висловлювання міністра щодо жарту 95-го кварталу про згорілий будинок Валерії Гонтарєвої. Министр экономики должен немедленно написать заявление об отставке. Потому что это говорит его об его уровне, какой он министр экономики. Но кроме как слова «дебил», другого слова не найдешь. Ну, дивіться, я цього не скриваю, що я дебіл. Так, я прошу, я жартую. Так що тут головне не те, а результати головне, да? І я думаю, що, моє бачення, скандал вичерпаний, тому що висловилися всі. Не пошкодував Ігор Коломойський і компліментів на адресу міністра культури Володимира Бородянського, який вибачився перед Валерією Гонтарєвою. Бізнесмен назвав його покидьком, якщо той не вибачиться перед народом за наслідки роботи екс-очільниці Нацбанку. У прес-службі міністра культури нам відповіли, що слова Коломойського не коментуватимуть. Нагадаю, 20 жовтня розгорівся скандал навколо виступу актора 95-го кварталу Євгена Кошового разом із хором імені Вірьовки у вечірньому кварталі. Вони заспівали пісню про підпал будинку колишньої очільниці НБУ Валерії Гонтарєвої. Учора він ще тренер у лізі сміху, а сьогодні вже радить секретарю РНБО, як повернути окуповану частину Донбасу. Це про коміка і шоумена Сергія Сивоха. Щойно отримавши посвідчення радника секретаря РНБО, він разом із депутатами вирушив на Донбас. Як українці сприйняли таке несподіване призначення і що про своє нове місце роботи думає сам Сергій Сивохо, розкажемо далі.
Він зробив усе, аби потрапити до парламенту 9-го скликання. Засвітився у кварталі 95, записався до партії «Слуга народу» і навіть передвиборний ролик зняв у стилі президента. Вот так ми порвем старую власть. І шоумен Сергій Сивохо, може, і порвав би, як і обіцяв у ролику, стару владу, як гумку. Але не склалося. До парламенту не потрапив, але мрій потрапити у велику політику не полишив. Напередодні у своєму Фейсбук ошелешив новиною. Тепер він не суддя у лізі сміху, а радник секретаря РНБО з питань реінтеграції Донбасу. Із майже 1500 коментарів лише зо 20 привітали Сивохо із новим призначенням. У решти виникли сумніви щодо його профпридатності. Заодно і пригадали антимайданівське минуле Сергія Сивохи. Поздравляю! Донецкий характер и искрометное чувство юмора, надеюсь, помогут вам достойно нести бремя огромной ответственности. Здоровья вам для этой нелегкой ноши, мудрости и удачи. Потрясающе, гениально. Не подведите, мы верим в вас. Это одно из самых удачных и смелых решений и назначений в команде Зеленского. Хотя они все прекрасные. Жду и не дождусь, когда министром обороны переназначат Верку Сердючку. А то этот как-то слабоват. А кроликов поставят одного на ГУР, второго на... Кстати, а почему кролики еще не в партии «Слуга Бені»? Це Сергій Сивохо на антимайдані 2014, щойно призначений радником секретаря Ради національної безпеки і оборони з питань реінтеграції і відновлення Донбасу. Тому що конкретний «я сплю і мені кошмари про зраду наснились». Шквал критики, однак, новоспеченого радника секретаря РНБО не надто збентежив. У себе на Фейсбук він напише про величезне бажання закінчити війну, об'єднати українців заради Криму та Донбасу і разом з депутатами вирушає на схід, у сіру зону, аби зустрітися там з військовими і подивитися на зруйновані ворожими снарядами міста і села окупованої частини Донбасу. Тетяна Солій, Заман, АТР. Вілла за 10 мільйонів євро і не в Росії, в Італії. Український нардеп Олексій Гончаренко показав, як живе та відпочиває у вільний від пропаганди час. Улюбленець Путіна – телеведучий Володимир Соловйов. На узбережжі озера Комо він знайшов дачу головного російського пропагандиста і виклав відео на своєму YouTube-каналі. На кадрах можна розгледіти великий будинок із басейном, прислугою, красивим садом і квітами. Те, що Соловйов закликає до війни в Україні, пропагує руський мір і при цьому спокійно має нерухомість у Євросоюзі і регулярно там відпочиває, український нардеп вважає несправедливістю. Балкон. Вот сделал такие листовки. Хочу здесь поклеить. Вот видите, здесь люди вот отдыхают, семьи с детьми. Да, и они даже не знают, что рядом с ними живет вот такой вот подонок и негодяй, на руках которого кровь и которого нужно судить. Поэтому я хотел бы, чтобы они об этом узнали. И я сейчас тут их такие листовки размещу. Нужно его включать в санкционный список и прекращать его тут вояжи. Ну вот теперь прямо на дверях домика Володи Соловьева есть объявление о том, что его разыскивают за то, что он убийца и пропагандист, и виноват в смерти тысяч людей. Фейсбук упіймав Росію, Іран та Китай на втручанні у вибори в США, які відбудуться наступного року. Про це заявив засновник соцмережі Марк Цукерберг. За його словами, Фейсбук вже зірвав кілька спроб розгорнути цілі кампанії, покликані маніпулювати настроями та виборами американців. Її видали у сторінки та групи з аудиторією понад 250 тисяч користувачів. За словами Марка Цукерберга, соцмережі врахували досвід останніх років, як втручалися у вибори в Європі. Цього разу аналітики з'ясували, що уся кампанія велася проти кандидата в президенти від демократів Джо Байдена. Викриті боти намагалися маскуватися під звичайних користувачів, коментували питання з життя простих американців, а частина взагалі видавала себе за демократів і критикувала Дональда Трампа, щоб уже під час виборів почати впливати на однодумців.
Сьогодні сплив 5-денний термін тимчасового перемир'я, про яке домовилися Туреччина та США щодо Сирії. За ці 5 діб загони курдів мали залишити територію, куди увійшли турецькі війська. Напередодні Реджеп Таїп Ердоган заявив, що за час операції «Джерело миру» було встановлено контроль над 111 населеними пунктами на півночі Сирії. Про Сирію Ердоган та Путін говорили сьогодні. Для цього спеціально зустрілися в російському Сочі. Про цю зустріч та чи продовжить Туреччина свою військову операцію у Сирії? Подробиці далі. Сполучені Штати Америки готові застосувати військову силу проти Туреччини, яка розгорнула наступ на півночі Сирії. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео, хоч і підкреслив, сподівається саме на мирне врегулювання ситуації. Ви кажете про економічний вплив, який ми застосували, так само, як і наші дипломатичні повноваження. Це наші переваги. Ми віддаємо перевагу миру перед війною. А у разі, якщо будуть потрібні військові дії, всі мають знати, що президент Трамп повністю готовий до цього. Після активного наступу Туреччини віце-президент США Майк Пенс і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган домовилися, що Туреччина на 5 діб призупинить військові дії в Сирії, щоб курди залишили ці території. Якщо Сполучені Штати не дотримають обіцянок про відведення курдських формувань, Анкара продовжить свою операцію. Якщо після закінчення 120 годин США не виконують даних Анкарі обіцянок в рамках домовленості щодо припинення операції «Джерело миру», Туреччина відновить операцію. Тим часом у Сочі зустрілися турецький президент Реджеп Таїп Ердоган та російський президент Владимир Путін. Найголовніша тема переговорів – конфлікт у Сирії. Ситуация в регионе очень острая, мы это все видим, понимаем это. И думаю, наша встреча сегодняшняя, наши консультации очень востребованы. Хочу выразить надежду на то, что тот уровень российско-турецких отношений, который достигнут за последнее время, он сыграет свою роль в урегулировании всех вопросов сложных, которые в регионе сложились на сегодняшний день. Свою військову операцію проти курдів Туреччина розпочала на початку жовтня. За словами турецької сторони, Анкара прагне створити безпечну зону, щоб убезпечити країну від загрози, яку, за її словами, представляють курдські терористичні групи. Ярослава Марущенко, Заман, АТР. Нарухіто – 126-й імператор Японії. Сьогодні в Токіо провели офіційну церемонію інтронізації. На урочистості прибули почесні гості з майже 200 країн світу. Серед гостей і президент України Володимир Зеленський. В Японії він пробуде ще 2 дні. Про все докладніше Вероніка Іващенко. На стародавній церемонії інтронізації спершу імператор Нарухіто повідомив богині сонця про своє сходження на трон. Потім, згідно з ритуалом, увійшов до святилища Верховного синтоїстського божества. Перед ним пронесли меч, який богиня сонця подарувала першому імператору, а позаду – імператорські регалії. Зрештою, Нарухіто зійшов на імператорський трон. Я клянусь, що діятиму відповідно Конституції і буду відповідальним за свої дії як символ держави та єдності японського народу. Завжди молитися за щастя свого народу та мир у всьому світі. Я завжди стою з людьми. Попередній імператор Акіхіто навесні зрікся престолу через стан здоров'я. Імператорський трон він передав своєму сину. Відтак 59-річний Нарухіто став 126-м імператором Японії. А в країні вранішнього сонця почалася Похарейво, що в перекладі означає «прекрасна гармонія». Адже згідно з тамтешніми традиціями, з правлінням кожного імператора починається своя епоха. Від імені народу вітаємо імператора як символа держави та японського народу на благо мирного та блискучого майбутнього Японії, до якої б тягнулися людські серця. Серед почесних гостей був і Володимир Зеленський, якому першому з українських президентів пощастило побувати на такій церемонії. У Японії український президент вже провів зустріч зі своїм бразильським колегою Жаїром Болсонару. З ним поговорив про товарообіг між країнами. Зустрівся з першим президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, який зберіг за собою посади глави Радбезу і лідера партії влади. Вони обговорили війну на Донбасі та окупацію Криму. Назарбаєв заявив, що його країна завжди підтримувала суверенітет та територіальну цілісність України. С войной действительно сложная ситуация. Мы как Украина, вы знаете, мы всегда поддерживали Республику Казахстан.
и вам благодарны, и поддержали вашу территориальную целостность и суверенитет, и официально, и открыто. Но вот, конечно, со своей стороны очень хотели бы, чтобы и Республика Казахстан, и вы, как первый президент республики, теж підтримували Україну. Робочий візит українського президента до Японії триватиме ще 2 дні. У планах зустрічі з тамтешніми депутатами, бізнесменами та автором формули припинення війни на Донбасі, федеральним президентом Німеччини Франк-Вальтером Штайнмаєром. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Україна шукає інвесторів. Президент Володимир Зеленський, а з ним і прем'єр-міністр Олексій Гончарук записали відеозапрошення на перший міжнародний інвестиційний форум у прифронтовому Маріуполі. Форум стартує вже за тиждень, 29 жовтня. Президент Зеленський закликав іноземних бізнесменів не боятися вкладати гроші в українську економіку, бо нині, каже, в нашій країні з'явилося те, чого не було ніколи досі, а саме прозорі правила гри. Олексій Гончарук своєю чергою запевнив, на форумі представлять кілька десятків проєктів від аграрного до IT-сектора. Отже, іноземним інвесторам буде з чого обирати. Цей форум проводиться для іноземних та українських інвесторів. Але я хочу, щоб ми з вами не забували, кожен громадянин повинен стати інвестором для нашої рідної країни. Мова не лише про гроші. Інвестуйте в Україну свій час, свою енергію, свій талант та свою жагу до змін. І тоді нашими спільними зусиллями Україна стане сильною та успішною. Чому ми обрали для такої важливої події саме Маріуполь? Тому що Маріуполь – символічне місто для України. Це місто, яке знало, що таке окупація. Воно жило в темряві, яку вона принесла. Маріуполь виборов свободу і почав складний шлях від відновлення до розвитку. Це важливий символ того, як може відродитися Україна. Ми запускаємо Маріупольський ефект. Почути українських бійців, які воювали на Донбасі і тепер намагаються побороти свої страхи, біль та сумніви. У Києві провели допрем'єрний показ документальної вистави «Голоси». На сцені не професійні актори, а учасники АТО. 9 героїв розповідають про пережите на війні. Вікторія Козуб докладніше. Наші вороги чекають, що ми стомимось. І чим жорстокіша боротьба, тим втомленіші бійці. Бійці, які втомилися занадто, програють. А твої руки в крові? Це остання репетиція перед виходом до глядачів. На сцені 9 українських героїв. Вони потрапляли під ворожі обстріли, переживали полон, втрачали друзів. Сьогодні виходять на сцену, аби розказати свої історії. Ми частина суспільства, яка захищає цю країну, і яка також є частина цієї країни безпосередньо, коли повернувся додому чи коли поїхав туди на війну. Як ми захищали, так потрібно і нас захищати. Але навколо люди забувають про це. І потрібно щоразу нагадувати. Вистава, власне, про революцію людини навколо війни. Це вистава про кожного з нас і про те, що війна поруч, не в сенсі те, що вона за 700 кілометрів від Києва, а в сенсі про те, що ми, ветерани, біля вас. Ви навіть не можете не здогадуватися, що ваш там якийсь там добрий приятель айтішник, він там був, я не знаю, в Іловайській, скажімо, да, чи там був у Пісках, чи там пройшов Дебальцево. І це та сама війна, яка просто поруч з вами, поруч з нами всіма. І це, напевне, той мотив, який спонукав учасників говорити. Виставу створили за 10 днів. Історію обирали на кастингу серед ветеранів. Усі учасники спектаклю – непрофесійні актори. У діалогах вони відтворюють свої історії зі Сходу і ніби вдруге їх переживають. Если вот зритель хорошо слушает, мы готовы выложиться на полную и рассказать ту историю, которую мы прожили в районах 2014 года, да, и, непосредственно в боевых действиях. Вот это то, что у нас больше всего в душе болит. Очень часто со сцены уходим со слезами на глазах. Их, конечно, никто не видит, мы их скрываем, но это так, чтобы вы понимали, что это постановка и все, что мы говорим, это вот, как вы говорите, импровизация. Люди, они ведь как звери. Они привыкают, что нужно брать,
чтобы жить. Брать свое, брать силой. Либо они порежут скот и наедятся, либо они сдохнут сами, или ихняя стая разорвет их самих на куски, щоб нажираться. Ділитися особистими переживаннями зі сцени – справа непроста. Однак саме тут, кажуть бійці, вони знаходять підтримку, якої не бачили ніде більше. З більшою частиною родини ми майже припинили спілкування. Ми не сварились, але у нас просто різні погляди, ми розійшлися як чужі люди. І це дуже складно пояснити, що деякі люди на війні мені ближче і дорожче за мою тітку, за моїх троюрідних братів. Допрем'єрний показ проходить у вузькому колі запрошених. Утім, у глядацькій залі із сотні вільних місць, із табличками позивних та прізвищ бійців, які загинули на Донбасі. Виставу «Голоси» вже показали в Івано-Франківську, Дніпрі та Львові. За Києвом, Харків та Запоріжжя. Частину зібраних від показу коштів організатори передадуть на благодійність. Вікторія Козуб, Максим Кондратенко, Заман, АТР. На цьому я ставлю крапку. О 20-й Заман підсумки кримсько-татарської з Ельмас Асан. Прямий ефір на АТР триває, тож не перемикайтеся. А найцікавіші фрагменти нашого ефіру переглядайте на YouTube-каналі АТР. І підписуйтесь, щоб зменшити шанси Роскомнагляду блокувати нас у Ютубі. Дякую за увагу і довіру та до зустрічі. Сьогодні у Прайм Даниленко. Віктор Шишкін, колишній суддя Конституційного суду України. Говоримо про кадрову політику влади, відкриття ринку землі, формулу Штайнмаєра та перспективу мінських домовленостей. Чому Росія поставила на паузу зустріч з лідерами України, Франції та Німеччини? Чи варто ставати коміком, щоб претендувати на владу? Дивіться у Прайм Даниленко о 21-й на телеканалі АТР. Зустріч Ердогана і Путіна. Про що говоритимуть президенти на зустрічі в Сочі? Наскільки необхідний Туреччині діалог з Росією? Та яких домовленостей досягнуть у підсумку очільники держав? Адміністрацію п'ятого президента України підозрюють у зловживанні владою. Про що йде мова? У Кремлі заявили про провал підготовки до саміту Нормандської четвірки. Чому Москва відтягує зустріч? І як реагують інші учасники нормандського формату? Про це говоримо з народним депутатом фракції «Слуга народу» Євгеном Брагаром і народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Іванною Климпуш-Цинцадзе. Сьогодні о 20:25 на телеканалі АТР. Годы правления Менгли-Гирая источники считают началом золотого века Крымского ханства. И это было так. Но прежде произойдет главная в истории молодого государства битва, которая раз и навсегда изменит политическое и династическое значение ханов из рода Гираи. После смерти своего младшего брата Ямгурчи, который временно исполнял обязанности наследника трона, Менгли-Гирай утверждает новый закон о престолонаследии, по которому власть переходит от отца к сыну. С этой целью он утверждает новый сан наследника трона Калги и строит для него новый город-резиденцию Акмеджит. Об этом смотрите в программе «Алтын Девир» в новом цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 26 октября в 17:35 на телеканале АТР. 8-я серия. Менгли-Гирай. Хан-реформатор. Часть 5. 1988 год прошел под знаком непрекращающихся акций национального движения крымско-татарского народа с требованиями возвращения на историческую родину и восстановления государственности. В июне-августе 1988 года мощные акции протеста охватили все регионы проживания крымских татар. 9 июня демонстрации состоялись в Узбекистане. В Янгиюле протестовали 5000 человек, в Черчаке – около 2000. 12 июня 1988 года на митинг в Ташкенте вышло около 2000 человек. Митинг с участием 1000 человек прошел в Бекабаде Ташкентской области. Год 1988. Массовые акции крымских татар. В осеннем цикле программы «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой. Смотрите в воскресенье, 27 октября в 18:00 по киевскому и в 19:00 по крымскому времени на телеканале АТР.
алейкум, мирабаныз қайырлы ақшамлар. Сайқылатыр телеканалының телесейіржілері ве кележек ярым саат. Девамында біз Қырым, ишғал етілген Қырым мен бағлы ең актуаль ве ең мұйым меселелеріне музыкер етмеге планлаштырдық. Оның үшін сіз азыр олсаңыз, башлаймыз. Қырым Мұхтар Жұмхуретінің прокуратурасы Илми Умеровны махкеме еткен сөзде қадыға шеклерні білдірді. Бұндан кемене. Ишгалчылар тоқтамай, ишгал етілген Қырымда уч Қырым татарыны тұттылар. Түркия ве Русия достмы? Эрдоган Путинге келіп шықты. Студияда сізлер үшін мен Гүлсім Халилова жалшам яйнымыздың мұсафыры исе Қырым татар милли мечис рейс муавины Илми Бей Умеров. Селям алейкум, хош келдіңіз, Илми. Алейкум селям, сау болыңыз. Бүгін Қырым, ишғал етілген Қырым ве Қырым татарлар иле бағлы хаберлер сырасында ilk сіз тұрасыз, чүнки сіз иле бағлы Қырым Мұхтар Жұмхуретінің прокуратурасы, яғни сізні махкеме еткен сөзде қадыға шеклевні білдірген. Іште бұл ақта Қырым Мұхтар Жұмхуретінің прокуратурасында не айталар, келіңіз деңбейік. Қырым Мұхтар Жұмхуреті прокуратурасының процессуал yolbaşçılığının тақиқатшылары қанунсыз құрылған Қырым Жұмхуреті Ахмежит район махкемесінің сөзде қадысына қанулар ве жен кадетлері бозғындығы себебінден шеклевні білдірді. Май-сентябрь айлары 2017 сенесі сөзде қады Джинаидова баққанда қабатланғанның эпысы қорчаланув ақларыны бозды. Нәтижеде 27 сентябрь күні 2017 сенесі сөзде қады фальге үкім шығарып Джинаидовада қабатлы olғанына белгіледі. Іште сіз бұл хаберні насыл қабыл еттіңіз? Şimdi onu tekstiri olmayacak. Çünkü Kırım işgalcilerin kolunda fakt olarak Rusya'nın hükümeti çalışan Kırım'da ve neticesini kısmet olsa işgal bitken son göreceğimiz. Ya bu qadı aslında siz sizni mahkeme etken bu qadını tanıyordunuz mı? Bu Ukrayna vaxtında çalışkan böyle ihanetçi mi ya da Ruslarının koygan ayrı bir kişisi mi? Yok. Bu çalışaydı Ukrayna vaxtında qadı olup çalışaydı. Yani Özü genç olsa da ama kayınlık yetiştirdi. Ama sizce geç değil mi? Çünkü sizni 2017 senesi mahkeme etken ediler ve Mayıs ayında başlanıldı sizge karşı bu Cinaidova ve sentyabrde men yanlışmasam sizge hukum çıkarılgan edi. 2017 senesi aman 2 yıl geçken son ne için Kırım Muhtar Cumhuriyetini endi şimdi bu şeklevini bildiriyor? 2 yıl gerekti mi taqiqat alıp barmağa ya da ne? Ben bilmeyeyim onların kaideleri nasıl. Ama bir yıl ya da bir yıldan açık çokça geçkendir. Ben bütün malumatın Kırım'ın prokuraturasına barıp показания bergen edim. Bütün malumatın, bilgen malumatımı onlara kaldırgan edim. Anlaşıldı. Yani siz onların kendi işbirliği yapıp bu meseleye dahil oldunuz. Evet. Ve geliniz de diğer meseleler sırasında şunu da laf etmeye istedik. Çünkü bugün malum olganı ki bu işgal etilgen Kırım'da 3 Kırım tatarını tutkanlar. 3 Kırım tatarı Rostov-na-Donu şehrinde ötkerilgen Kırım siyasi mabüslerinin mahkemelerine barıp onlarga destek etken ve kaytkanda işgalci polis sözde xadimleri onlarını tutup da vesikalarını almağa başlaganlar. İşte geliniz bu adisiyanın şartları ne ayta dinleyik ve öğreneyik. На наши вопросы они внятно ничего не ответили, почему задержали. На нашу просьбу сказать, что на нас заводится дело, то есть протокола не будут составлять задержание, будут задерживать, они сказали нет. Когда мы сказали, верните нам наш документ, они тоже не вернули, сославшись, что там есть какое-то начальство, которое якобы попросило их нас задержать. Так они нас поддержали 7 часов, то есть с 3 часов утра до 10 часов дня. После чего они нас позвали, вежливо отдали документы, сказали, что они вообще нас задерживать не должны были. Ve siyasi mabüs Tiran Saliyev'nin ömür arkadaşı Mumine Saliyeva bu ötkerilgen ve yüz bergen adisiyeni izahatladı ve aslında ne için işgalciler bu kaba hareketlerini yapkanı akta özünün fikirlerini bildirdi. Keliniz dinleyik Mumine Hanım Saliyev'ni.
6 saat devamında polis xodimlari 3 Qrim tatarına vesikalarını qaytarmadı. Qrim tatarlari Rostov-na-Donu şehrinde o'tkazilgan siyosiy mahbuslarning mahkemasidan evga qaytaydi. Mahkemelerini ziyorat etgan Qrim tatarlari boshqa, ya'ni bir şey aytmayib, vesikalarni chekib olmoq, jinoyat anketalarini to'ldirmoq, bo'lelikning belgisizlikni yaratmoq, ishg'olchilarning Qrim tatarlari qo'rqitmoq istaganini isbotlaydi. Bo'lelikning ishg'olchi hokimiyat Qrim tatarlarining mahkemelerini ziyorat etmege vazgeçmelerini istey. Çünkü Rostov-na-Donu şehrinde mahkemeler ekseriyetinin açık keçi ve kelgen insanlar olgan episi kanunsuz hareketlerini koruyor. Деп айтты Мумине ханым Салиева, aslında sizce de mi öyle işgalciler böylelikle Kırım Tatarlarını korkutup mahkemelerge barmağanını istey. Hakikaten de olar bu toplamdan korkalar. Hepsi gözümüzün aldığında keçi. Başta Rostov'a adamlar barmaydılar. Son 3-4 adam barıp başladı. Son görüyorsunuz endi çok adam bara. Ve bu hareketleri korkutmak için yapıla. Başkaları korusun, nasıl kolaysızlıklar yaratalar işgalciler ve katlamasınlar deyip yapılgan işler. 7 saat tuttular ama protokol bile yazmadılar. Demek gerçekten de tek bir maksatları var, başkaları korusun deyip. Sizce bu tesir edebilir mi halka? Çünkü bugün 3 Kırım Tatarını tuttular, onlar Rostov-na-Donu şehrine bargan. Biz görüyoruz ki gün vatandaşlarımızın, mahkemelerge bargan vatandaşlarımızın miqdarı çoğlaşa ve işgalcilerin de yani represiyalar dalgaları meydana geliyor. Ya sonda ne olacak? Şimdi 3 adamın 7 saatke tuttular. Gelecekte 30 adam barar görürsünüz. Mına sizin düşüncenizge göre mından kıtadan ve bu vaziyetlerge anlaşıla ki biz endi 5-6 yıl keçi aman bu Kırım işgalinden sonra ve her daim bu sualını beremiz de ve her daim aynı bir cevapını almağa endi bıktım usandım. Fakat gene de belki de bir şekilde tesir etmege mümkün ya da yok bu represiyalarga. Şimdi işgalcilerin elinde Kırım, Rusya'nın hükümeti yol başçılık yapa ve bunda nasıl hareket yapsan da fakt olarak tekstiri olmaz. Tek gelecekke hazırlanmak gibi bakmak mümkün hareketlerin. Ben ne için bu sorunu verdim? Çünkü bu günlere böyle haber peyda oldu ki Ukrayna'nın baş prokuraturası böyle Kırım, işgal etilgen Kırım ve işgal etilgen Donbas'ta yüz bergen harbi cinayetler ve umumen alganda cinayetler tahkikatını nezaret etken böyle bir departamentni kurgan, teşkil etkenler ve bu haqda baş prokuraturanın baş prokuroru Ruslan Rябошапка ferman imzalagan. İşte geliniz bakayıq bu fermanda ne yazılı. Baş prokuror Ruslan Rябошапка Ukrayna Baş prokuraturasında harbiy dava şaraitlerinde yapılgan cinayetlerini nezaret etuv departamentini teşkil etülüvü boyunca ferman imzaladı. Ekseriyetnen departament işgal etilgen Kırım ve Akyarda işgal etilgen Donetsk ve Lugansk vilayetlerinde yapılgan cinayetlerinin tahkiki işlerini nezaret edecektir. Sizce böyle departamentinin teşkil etülüvü gerek edi mi şimdi bu gibi şaraitlerdeki siz şimdi ayttınız Kırım işgal etilgen ne yazık ki bunda yapılgan birçok hareketler andaki faaliyetlerge tesir etmey. Yani baş prokuratura böyle bir departament meydana getiriyor. Bu departamentinin faaliyeti sizce neden ibaret olacak, tesir edecek mi? Tesiri aynı aytkanımız gibi olmayacak. Ama onu teşkil etmek gerekiyordu birkaç yıl evvel. Çünkü yapılgan cinayetler hakkında cinayi iş açıp ularını hazırlayıp koymağa ve cedvellerin çoklaştırmağa, cedvellerdeki insanların, cinayetçilerin sayısını çoklaştırmak demek gelecekte işgal bitken son deokupasya vakitlerinde açılacak o cedveller ve cinayi işler yapan insanlar mahkemeye çağrılacak.
я қачып кетежеклер. Аққатында егерге іште көз ташласақ, бұл япылған әрекетлерге ве мұнысы шымда айтыңыз, да евелже бұл бір департаментінің құрылмасы керек еді, яғни незарет етежек департаментінің құрылмасы керек еді. Яғни үшін сіздің түшінжеңізге көре бұл да бір чоқ муэссиселер, devlet müesseseleri, işgal etilgen Kırım'da bir vakitler olgan devlet müesseseleri bugün işte kıtada yaratılmay. Kırım parlamentosu misal olarak mında yaratılmay. O mına mecburi koçkenlerinin problemleri ile uğraşa bileydi mesele. Ya da ne bileyim Kırım nazirlikleri bazıları yaratılmay. Onlar da Kırım ile ilgili bağlı problemlerinin uğraşa bileydiler. Birçok üniversiteler de mında çalışıvını devam ettirmedi. Niçin bu gibi müesseselerinin canlandırmaylar kıtada? Men belesem bu problemanın mühimligini tam soňunaja anlamagan adamlar çok. Hem hükümette hem parlamentta ne kadar mühim olganını bilmiler. Ve ona göre hareketler yaparlar. Başta aytılaydı birkaç kısa vakitte işgal bitecek. Bitmedi. 5 yıldan çok devam etti. Ve daha belli değil ne kadar yıllar devam edecek. Ben belesem siz aytkan institutların bekim daha kurmak gerek olur. Çünkü men bu mesele esasında da şunu soramağa istedim. Bu müesseselerinin kurulmaganında gayrı. Yani şimdi kelgen hükümet Kırım Tatar Milli Meclisi'nin müzakerelerini aleda işte geçken 5 yıl evvelsi gibi kurulgan bu gibi münasebetlerini şimdi kurmay ve hatta yürütmey. Bu hafta Milli Meclis Reisi Rifat Ağa Çubarov Kopur programmasında geçken rahatlık günleri bile bildirgen ve aytkan edi. İşte gelin tavsiyatıcı dinleyikine aytkan Rifat Ağa ve son devam ederiz. Акиметнен тамыр халқынан темсали органнен, яғни Қырым татар Милли Меджлисінен әрекетлеріні таздықлав ве музакерелер система олмалы. Біз бұл кібі музакерелеріні кечкен акиметнен құрған едік. Шымдыки акиметнен есе құрып оламаймыз. Мен шымды ағланмайым. Біз бұл музакерелерінің ғайрыдан тікленмесі үшін мұтлақа бірде-бір формаларны тапармыз. Ләкин базалары үшін бұл кібі формулалар бекленілмес ола біле. Sizce nasıl formulalar ayta Rifat Ağa Çubarov? Nasıl bir öyle bir formulalar tapılır ki yani hakimiyet bizden müzakere etmeye mecbur kalır ve bazıları için beklenilmez olur? Ağır bir soru oldu galiba. Yok? Yok ağır değil. Buyurunuz. Asıl bizim ahvalımız öyle bir seviyede Tap Kravchuk'tan başlap her bir prezidentinin başından başlana öğretu, yani tanıştırу bizim problemalarının. Kırım Tatarları kim olganını, ne için Kırım'a pretenziyaları olganını, ne istegenlerini, nasıl yollarının hareketlerini yapkanlarını, hepsi sıfırdan başlana ve şimdi 5. kere sıfırdan başlanacak bu hareketler. Hesaplaganda en olmaganda bir 2 yıl kite anlatmak için. Men şimdi перечислять etken usullarını anlatmak için 2 yıl kite. Bu balaban bir fraksiya 254 tane deputat, bütün hükümet, başka strukturalar hepsini öğretkence, anlatkanca en olmaganda 2 yıl kete. Ama mına keçken hakimiyetini eğer kozogunu alsak, Rifat Ağa Çubarov, Mustafa Ağa Cemilov olar prezident firkasında bulunup, bilmeyim, özünün firkasından meslekdeşlerinin prezidentinin işte laf etediler, meslekdeşlerinin laf etip konuşuvlarını teşkil etediler, konuşediler hatta böyle telefon bağları bile var edi. Şimdiki hakimiyetinin böyle değil, sizince ne yerde hata yapıldı ya da belki hata değil, ne yerde buna bir şey olmay, ne için olmay? Aramızda bağ yok. Bir kere konuşu oldu, o da Mustafa Ağa'nın Türkiye'ye barıp gelgeni sebep olup,
bir kere koruшу oldu. Avgust ayında. Anlaştılar nasıl bağlanacaklar ve ondan son endi 2 aydan çok vakit geçti. Rifat Çubarov bağlanıp olamay, ular tayinlеген insanlarla. Kaçaklap yürürler. Demek ular bizim meselelerin bakmağa hazır değiller. Hazır olmagandan da başka bilmiyorlar bu meseleni ve öğrenmeye da anlamadılar öğrenmeye gerek olacağını. Ya sizince bizim bir hatamız yok mu bu meselede? Bekim yeterli derecede hareket yapmaydırmız. Artlarından çapkalap jüreceğimizim deyip belki böyle bir hatamız vardır. Mına siz ayttınız ki kelgen hakimiyetle Kırım Tatarlar çalışıp onlarga 2 yıl devamında işte bizlerini anlatı. Bizlerini Tamir halkının mühimligini, Ukrayna için mühimligini, Kırım ile Kırım Cumhuriyeti meselelerini işte anlatıp ama bu sonuna kadar sonsuz şekilde devam edebiledi. Bugün bu Zelenski hakimiyetini anlatırmız. Yarın öbürsü günü onlar aytarlar, ay yetiştirmedik mına Poroshenko'nun olğanı gibi bazı bir kanunlarını kabul etmege. Yani prezident gelir daha onu anlatmak gerek olacak. Bu sonsuz devam edebiledi bile. Ya da bunun bir çözülüp yolu var sizce? Çözülüp yolu yukarı şurada 2 tane kanunun anayasaga değiştirmeler kirsetmek. Başka çözülüp yolu yok. Ne vakit onu becersek son başlayacak yeni vakit. Kırım Tatar Cumhuriyeti ya da Kırım Tatar muhtariyeti olacak Kırım'da. Bundan evvel yok. Hareketlerimiz devam edecek. Mına Tunev'in bu studiyada Riza Gashevkiyev Milli Meclis azası bulunğanı vakit o böyle bir şey aytты. Sanki dersin Kırım Tatar Milli Meclisi prezident kampanyası devamında Poroshenko'nu destek etmeye çağırganı için bugün kazangan, yani seçimlerini kazangan prezident Vladimir Zelenski böyle şekilde intikam ala. Sizce olabilir mi? В том числе. Başka meselelerin sırasında bu da vardır. Hareketimiz yeterli değil. Onların istekleri yok. Ve biz başka siyasi güçle beraberlikte gitkenimiz. Hepsi beraberlikte aldığımızda kıyınçılıklar yarata verirler. Siz aslında işinasız mı bu müzakerelerinin kendide olacağına? Çünkü Rifat Ağam'na aytavi, siz şimdi kaydettiniz tayinlengen insanlar yani Rifat Ağa bağlanıp olamayken da bu günge kadar. Lakin kendide siz işinasınız mı bu gibi müzakerelerinin gayradan tıklanıcılığına ve yakın zamanda bu görüşmelerinin bilmeyim münasebetlerinin eğleşeceğine? Ben onu pek isteyeyim. Eminim bir gün olacak. Çünkü Ukrayna'ya gerek bir kanunlar kabul etmek mecburunda yukarı şura bizim meselemizin çözüp dünyada her bir meydançıklarda aytmağa hakkı olacak Ukrayna'nı. Biz tek toprak için küreşmeyimiz. Biz Tamir halkını, hak hukuklarını tiklemeye garanti veremiz ve tikleyeceğiz. Çünkü bu meselelerin mühimliği da şunda gizlidir. Mına biz şimdi görüyoruz ki Prezident Vladimir Zelenski bu Norman formatı meselesinde çok laf etti. Donbas meselesini müzakere etti. O bu şu, lakin bu epası laflarının içerisinde ne yazık ki Kırım işgali geçmiyor. Kırım sözü geçmiyor. Kırım azat etülüvü meselesi hiç geçmiyor. Ve bu meselede Kırım Tatarlarının müzakereler yürütüp Kırım Tatarlarının tefsiye almak daha mühim edi. Ve daha doğru bir adım olur edi. Sizce Zelenski bunu anlamay mı? Biz bilgenimizden daha çok anlamay. O Donbas'ın da anlamay. Donbas'ta da şimdiki linya razmejevания boyunca bölünse elimizden gideceğini anlap olamay. Bu belli şimdi Putin istegen birkaç tane sualge ustupka yapsa, Putin, şartlarını kabul etti. Putin
біздің шартларын қабыл етер, яда проблемаларын чезер, яда шығып кетер. Адаша, Путиннен тек күчінен лаф етмек мүлкін, башқа шину аңнамас. Не вақыт Зеленский бұны аңнаған сон, бекім аңнап башлар, бұл екі дәне проблема Донбассынан Қырым айырылмай жағыны, башта сынырлар, devlet sınırı boyunca son askerler çıkarılmak, son başka meseleler hakkında laf yürütmek mümkün. Öyle şartlarla yürümesi beklemek. Ne vakit sanksiyalar dünyanın strukturalarını tekstiri yeterli derecede olganını beklemek. Мына сіз айтасыңыз ки Путиннен аңлашмақ мүмкін деген, ләкин галиба Режеп Тайып Эрдоган бұны яқшы бежере. Чүнки бүгін Сочиге келіп шықты Путиннен көрішмек үшін келіңіз діңлейік, іште бұл Корышев де не айтқанлары бірі-біріне. Шымда асында мәлім олған ки олар бойле тет-на-тет бір Корышев кечірмектелер, яқында журналистлерінен шығып жауапларына бережектер бір чоқ суалерге, ләкин бұндан әвел Корышевлері ақында тапсиятлыжы. Біріншіден davetіңіз үшін тешеккүрлерімні білдірем. Бұл зиярет біздерге бір чоқ меселелеріні музакире етмеге имкан бережек. Elbette bu alda iki taraflı muzakireler ve iki taraflı münasebetler çözülüp yollarını tapmağa imkan verecek. Barışık Menbası operatsiyası regionda yanı şarayitlerini yaratacaktır. Menimce bu Koruşev ciddi imkanlarını bağışlayacak. Ситуация в регионе очень острая. Региондaki vaziyet pek keskin. Biz bunu göremiz ve anlayımız. Bizim Koruşevimiz ve münasebetlerimiz pek mühim. Umut etem ki sonki vakitlara tizilgen bizim münasebetlerimiz yakın vakitte regionda ağır suallerinin çözülübüne yol açacaktır. Putin ve Erdoğan bu şimdi mana rejissörlerinin söylegenine göre bir 30 saniye evvelsi onların pres konferensiyası başlagan Erdoğan ve Putin'in aslında ilmiyağa ne ola? Erdoğan bir taraftan ayta biz işgalini kabul etmeyecekmiz. Мына biz әрдайым Қырым татарларына destek etemiz. Bir taraftan мына kene Putin'en көріше, kene dostum деп айта. Digер taraftan Poklonskaya Balbekni işte kabul ете, қолыны tuta, selamlaşa ne ola? Екінші taraftan Ukrayna bağımsızlığını tanı, Ukrayna bütünlüğünü, sınırlarını bozulmayacağını tanı.